Астрід Ліндгрен, Малий і Карлсон, що живе на даху. Про Карлсона, що живе на даху. У місті Стокгольмі. На звичайній собі вулиці. У звичайному собі будинку мешкає звичайна собі родина Свантесонів. Це звичайний собі тато. І, звичайна собі мама, і троє звичайних собі дітей. Босе, бетан і малий. Бо ні, я не звичайний хлопець, каже малий. Але це неправда. Він таки звичайнісінький. Бо хіба мало є на світі семирічних хлопчаків, синьооких, кирпатеньких, з немитими вухами, завжди подертих на колінах штанцях. Отож, що не кажіть а малий звичайнісінький собі хлопець. Босе має 15 років, і він любить грати в футбол куди більше, аніж учити уроки. Отже, він теж звичайний собі хлопчисько, а Бетан 14 років, і в неї зачіска точнісінько така сама, як у інших звичайних собі дівчаток. У цілому будинку. Є тільки одна незвичайна істота Карлсон, що живе на даху. Так, він живе на даху. І вже саме це вельми незвичайне. Може в інших краях і трапляється всяка дивина. Проте в Стокгольмі майже ніколи не буває, щоб хтось мав справжню хатку на даху. А от Карлсон живе якраз у такій хатці. Карлсон кругленький, самовпевнений чоловічок, і до того ж він може літати. В літаках і вертольотах усі люди можуть літати, а ось літати сам собою, крім Карлсона, не вміє ніхто. Досить йому покрутити за Гудзика на животі приблизно проти пупа, як на спині відразу заводиться хитромудрий моторчик. Поки моторчик розженеться. Карлсон хвильку стоїть спокійно. Та ось моторчик працює на повну силу, і гульк, Карлсон уже здіймається і пливе в повітрі так граційно і поважно, немов якийсь директор, якщо можна уявити собі директора з моторчиком на спині. Карлсон почуває себе чудово у своїй хатці на даху. Вечорами він сидить на ганочку, попахкує люлькою і дивиться на зорі. З даху, звичайно, зорі краще видно, аніж з будь-якого іншого місця в будинку. Отож і дивно, що так мало людей живе на даху. Але нікому з мешканців будинку й на думку не спадає, що на даху можна жити. Вони навіть не здогадуються, що Карлсон має собі там, на горі, хатку, бо вона добре схована за великим димарем. А крім того, дорослі зовсім не звертають увагу на такі маленькі хатки, як Карлсонова. Навіть коли наткнуться на них. Якось сажодруз помітив Карлсонову хатку, коли лаштувався чистити до і дуже здивувався. Що за лихо? мовив він сам до себе. Хатка. Ніхто б не повірив. Хатка на даху. Звідки вона могла тут узятися? Та потім він почав чистити до зовсім забув про хатку і більше про неї не згадував. Малий був дуже радий, що познайомився з Карлсоном. Як тільки прилітав Карлсон, малому ставало цікаво й весело. Певно, Карлсонові теж було приємно познайомитися з малим, бо як не як, а жити самому в хаті, що про неї ніхто навіть гадки не має, не дуже весело. Адже приємно, як хтось гукає Гей, гоп, Карлсоне!, коли ти прилітаєш. Тому й так сталося, що Карлсон і малий зустрілись. Був саме один із тих невдалих днів, коли тобі немає ніякої радості з того, що ти малий, хоч взагалі бути малим просто чудово. Адже він улюбленець родини, і всі його навзаводи пестять. Та часом випадають і погані дні. Мама вилаяла його за те, що на штанях знов з'явилася дірка. Бетан сказала мала замазура, а тато розсердився, що він пізно вернувся зі школи. Чого ти вештаєшся вулицями? запитав він. Вештаєшся вулицями. Адже тато не знав, що малий дорогою зустрів собаку ласкавого, гарного песика, що обнюхував малого й помахав хвостиком, ніби хотів показати, що він залюбки став би його власним собакою. Як на малого, то він миттю забрав би собі пса, але все лихо в тім, що тато з мамою нізащо не хотіли заводити в хаті пса. А крім того, раптом звідки з'явилася якась тітка й гукнула Рік і сюди. І малий тоді збагнув, що цей песик ніколи не стане його власним. Видно, я до віку не матиму свого собаки, сумно сказав він. Сьогодні день був страх, який поганий. У Вас, мамо, є тато, бо сей бетан завжди тримаються разом, тільки я, я не маю нікого. Дитино моя, ти ж маєш усіх нас, мовила мама. Де там? сказав малий ще сумніше. Бо йому раптом справді здалося, що він сам самісінький у цілому світі. А втім, він мав принаймні одне свою кімнату, і туди він подався. Був чудовий, ясний весняний вечір, і вікно стояло відчинене. Білі фіранки легенько колихалися, наче махали маленьким блідим зіркам, що мерехтіли вгорі на весняному небі. Малий підійшов до вікна і почав дивитися на двір – він думав про того ласкавого песика і уявляв собі, що той тепер робить. Може, лежить десь на кухні в кошику, і, може, на підлозі біля нього сидить хлопець. Не малий, а якийсь інший хлопець, гладить його кудлату голову і приказує Ріки, ти чудовий песик. Малий тяжко зітхнув. Раптом він почув легеньке гудіння. Воно дедалі дужчало і несподівано повз вікно, повільно пролетів товстий чоловічок. Цей був Карлсон, що живе на даху, але ж малий ще не знав того. Карлсон тільки зміряв малого довгим поглядом і полетів собі далі. Він зробив невеличке коло над дахом сусіднього будинку, облетів демар і повернувся назад до вікна. Тепер він додав швидкості і промчав повз малого, ніби реактивний літак. Він кілька разів пролетів отак повз вікно. А малий стояв, принишклий, і очікував, що ж буде далі. Від хвилювання в нього аж мороз пішов по спині, бо не кожного ж дня за вікном літають товсті чоловічки. Врешті Карлсон уповільнив лід біля самого підвіконня і гукнув Гей, гоп! Можна присісти з краєчку? О, прошу, відповів малий і докинув. А що, важко отак літати? Тільки не мені. Поважно відповів Карлсон. Мені все легко, бо я найкращий у світі літун. Проте не раджу кожному лантухові наслідувати мене. Малий відчув, що кожний лантух його теж стосується, і вирішив ніколи навіть не пробувати літати. Як тебе звуть? спитав Карлсон. Малий, хоч насправді я звусь Сванте Свантесон, а мене, уяви собі, на диво звуть Карлсон. Просто Карлсон, і годі. Гей, гоп, малий. Гей, гоп, Карлсоне, сказав малий. Скільки тобі років? спитав Карлсон. Сім, відповів малий. Чудово! Підемо далі, мовив Карлсон. Він хвацько перекинув через підвіконня свої коротенькі, товсті ніжки і опинився в кімнаті. А тобі скільки років? спитав малий, подумавши, що Карлсон поводиться занадто по-дитячому, як на дорослого дядька. Мені скільки років? перепитав Карлсон. Я чоловік у розквіті сил. Оце все, що я можу сказати. Малий добре не знав, що означає бути чоловіком у розквіті сил. Може, він теж чоловік у розквіті сил і тільки не знає про це? Тому він обережно спитав. А скільки років буває розквіт сил? У всі роки. Задоволено відповів Карлсон. Усі, принаймні, коли йдеться про мене. Я вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік у розквіті сил. Після цього Карлсон дістав із книжкової полички малого його іграшкову парову машину. Давай заведемо її, мовив він. Без тата ніяк не можна, сказав малий. Машину мені дозволяють заводити тільки з татом або з босе. З татом з босе або з Карлсоном, що живе на даху, поправив його Карлсон. Найкращий у світі машиніст це Карлсон, що живе на даху, так і передай своєму татові. Він миттю схопив пляшку з денатуратом, що стояла побіч машини, наповнив спиртівочку і запалив її. Хоч він був і найкращий у світі машиніст, однак наливав спирт так незграбно. Що на книжковій полиці з'явилась ціла калюжа. Вона загорілась і навколо машини затанцювало веселе, блакитне полум'я. Малий злякано крикнув і кинувся до полиці. Спокійно, тільки спокійно, мовив Карлсон і застережливо підняв пухку руку. Малий не міг сидіти спокійно, адже горіла його полиця. Він схопив ганчірку і погасив полум'я. Там, де горіло на лакованій полиці, Залишилися великі, негарні плями. Глянь, яка стала полиця, зажурився малий. Що скаже мама? Дурниці, не варто й згадувати, мовив Карлсон. Кілька маленьких плям це дурниці, так і передай своїй мамі. Він уклякнув біля машини, і очі його заблищали. Зараз вона запрацює. І справді, машина скоро почала працювати. Пах, пах, пах. Пахкала вона, а це була найкраща з усіх парових машин, і Карлсон так запишався, ніби сам її винайшов. Я мушу перевірити запобіжний клапан, сказав він і почав завзято крутити якусь ручку. Завжди може статися лихо, коли не перевіриш запобіжного клапана. Пах-пах-пах! пахкала машина дедалі швидше і швидше. Пах-пах-пах! Врешті вона почала задихатися. Наче бігла під гору. Очі в Карлсона променіли. Малого вже перестали турбувати й плями на книжковій полиці, такий він був радий, що має чудову парову машину і що познайомився з найкращим у світі машиністом, який так гарно перевірив запобіжний клапан. Оце та воно, малий. вигукнув Карлсон. Оце та пах-пах-пах! Найкращий у світі машиніст! Більше він не встиг нічого сказати, бо раптом почувся страшний луск, і парової машини не стало, лише уламки з неї порозліталися по всій кімнаті. Вона вибухнула. захоплено вигукнув Карлсон, ніби це було найкраще, що могла зробити парова машина. Справді таки вибухнула, а який луск. Ух. Проте малий не міг так само радіти, як Карлсон. У нього в очах заблищали сльози. Моя машина, схлипнув він, з неї залишилися самі уламки. Дурниці, не варто й згадувати, сказав Карлсон і безжурно махнув пухкенькою ручкою. Ти собі зможеш взяти нову парову машину? Де? здивувався малий. У мене на горі, їх там є кілька тисяч. Де це в тебе на горі? спитав малий. На горі в моїй хаті на даху. У тебе є хатка на даху? перепитав малий. І в ній кілька тисяч парових машин? Еге ж, ну, принаймні кількасот набереться, сказав Карлсон. О, як би я хотів подивитись на твою хатку, вигукнув малий. Просто важко було повірити хатка на даху і в ній живе Карлсон. Ти ба, хатка повна парових машин, здивувався малий. Кілька сот машин. Ну, я докладно не рахував, скільки їх, але кілька десятків буде, сказав Карлсон. Часом вони вибухають, проте десятків зо два ще залишилося. І ти даси мені одну машину? Ну, звичайно, зараз даси? Ні, спочатку мені треба їх трошки оглянути, перевірити запобіжні клапани тощо. Спокійно, тільки спокійно, днями ти її матимеш. Малий заходився збирати далі шматки того, що недавно було його паровою машиною. Уявляю собі, що скаже тато, занепокоєно промурмотів він. Карлсон здивовано звів брови. Через машину? То дурниці, не варто й згадувати, так і передай своєму татові. А я б сам сказав йому це, якби міг ще трохи побути тут і зустрітися з ним. Але мені треба зараз летіти додому, глянути, що там робиться. Як гарно, що ти завітав до мене, сказав малий. Хоч парова машина. Ти ще колись прилетиш? Спокійно, тільки спокійно, мовив Карлсон і покрутив гудзика на животі приблизно проти пупа. Моторчик зачмихав, Карлсон не рухався з місця, чекаючи, поки він добре розженеться. Та ось Карлсон підірвався від підлоги і закружляв по кімнаті. Мотор чогось кашляє, сказав він. Треба буде залетіти до майстерні, щоб його там змастили. Звичайно, я й сам би міг змастити, адже я найкращий у світі моторист. Та все часу немає. Ні, мабуть, таки загляну до майстерні. Малий теж подумав, що так буде найкраще. Карлсон вилетів у відчинене вікно, і його маленька товста постать чітко вимальовувалася на талі весняного зоряного неба. Гей, гоп, малий! гукнув він. Помахав пухкенькою ручкою і полетів. Карлсон будує вежу. Я ж уже сказав, що його звуть Карлсон і що живе він угорі на даху, мовив малий. Що тут такого дивного? Хіба люди не можуть жити, де їм хочеться? Не мороч нам голови, малий, сказала мама. Ти налякав нас до смерті. Справжній вибух. Тебе ж могло вбити. Невже ти не розумієш цього? «Розумію». Але Карлсон, однаково найкращий у світі машиніст, відповів малий і поважно глянув на маму. Ну як вона не збагне, що не можна сказати ні, коли найкращий у світі машиніст береться заводити твою парову машину. Треба відповідати за свої вчинки, малий, сказав тато, а не складати вину на якогось Карлсона, що взагалі не існує. Ні, він існує, заперечив малий. Ще й літати може насмішкувато докинув босе. Уяви собі, що може, відповів малий. Я гадаю, що він ще прилетить, і ти сам побачиш. От якби він прилетів завтра, сказала бетан, я дам тобі крону, Малий, якщо побачу на власні очі Карлсона, що живе на даху. Завтра він не зможе, пояснив малий. Завтра йому треба полетіти до майстерні і змастити моторчика. За твої витівки тебе самого треба було б змастити, мовила мама. Глянь, на що схожа твоя книжкова полиця. Карлсон каже, що це все дурниці, не варто й згадувати. І малий зневажливо махнув рукою, точнісінько так, як магав Карлсон. Він хотів показати мамі, що зовсім не варто побиватися через якусь там книжкову полицю. Проте на маму це ніяк не вплинуло. Це так, каже, Карлсон? спитала вона. Тоді передай йому, що коли він ще раз пхатиме сюди свого носа. То я так змащу його, що довіку не забуде. Малий нічого не відповів. Він вважав, що це просто жах таке говорити про найкраще у світі машиніста. Але на що інше можна було сподіватися такого дня, коли всі, наче, змовилися перечити йому. І малий раптом затужив за Карлсоном, за бадьорим, радісним Карлсоном, що так гарно махав рукою і казав, що нещастя то дурниці, і про них не варто й згадувати. Йому так хотілося знову побачити Карлсона. Невже він більше ніколи не прилетить, з тривогою подумав малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав собі він достеменно, як Карлсон, адже Карлсон пообіцяв, що прилетить. Виявилося, що на Карлсона таки можна покластися, бо не минуло кількох днів, як він з'явився знов. Малий саме лежав у своїй кімнаті до лілиць на підлозі і читав. Коли почулося годіння, і у вікно, мов волетенський джміль, залетів Карлсон. Він покрутився по кімнаті, наспівуючи якусь веселу пісеньку. Часом він стишував лід і розглядав картини на стінах, схиливши набік голову і примруживши очі. Гарні картини, сказав він. страх, які гарні, хоч, мабуть, не такі гарні, як мої. Малий схопився з підлоги. Він не тямився з радощів. Як добре, що Карлсон знову прилетів. У тебе на горі багато картин? спитав він. Кілька тисяч, відповів Карлсон. Я сам малюю вільної хвилини. Півників, пташок та інші гарні речі. Я найкращий у світі майстер малювати півників. Карлсон зробив гарне коло і приземлився побіч малого. Ти ба, здивувався малий. Слухай, а чи не можна мені піти з тобою на дах побачити твою хатку, твої парові машини й картини? Звичайно, можна, відповів Карлсон. А то ж як? Ласкаво прошу, колись іншим разом. Якби ж скоро, зітхнув малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Мені треба спершу трохи прибрати в хаті, але я швидко впораюсь. Відгадай, хто найкращий у світі швидкісний прибиральник? Мабуть, ти, сказав малий. Мабуть, обурився Карлсон. Ти ще кажеш, мабуть, як ти можеш сумніватися? найкращий у світі швидкісний прибиральник Карлсон, що живе на даху. Це кожному відомо. Малий охоче вірив, що Карлсон у всьому найкращий у світі, і вже, напевно, він найкращий у світі товариш в іграх. Це малий відчув на власному досвіді. Щоправда, Крістер і Гуніла теж гарні товариші. Проте куди їм до Карлсона, що живе на даху. Малий вирішив неодмінно розповісти про нього Крістерові і Гонілі, коли вони завтра йтимуть разом зі школи. А то Крістер тільки те й робить, що хвалиться своїм псом Йофою. Малий уже давно заздрить йому. Хайно ну, Крістер завтра знов почне хвалитися своїм Йофою, я йому розповім про Карлсона. Чого вартий Йова проти Карлсона, що живе на даху, так я йому й скажу. І все таки нічого в світі малий так не прагнув, як мати свого власного пса. Карлсон перебив його думки. Я б залюбки трохи розважився, заявив він і цікаво озирнувся довкола. У тебе більше немає парової машини. Малий похитав головою. Ага, парова машина. Добре, що згадав. Адже Карлсон тепер тут, і мама з татом можуть переконатися, що він таки існує, і з бетан теж, якщо вони тепер дома. Хочеш піти познайомитися з моїми мамою і татом? спитав малий. Залюбки, погодився Карлсон, їм буде дуже приємно зустрітися зі мною, а чи я такий вродливий і розумний. Карлсон почав задоволено походжати по кімнаті. І доміри затовстий, додав він. Чоловік у розквіті сил. Твоїм мамі й татові буде дуже приємно познайомитися зі мною. Саме тієї миті з кухні долинув ледь чудний запах смажених тюфтелюк, і малий згадав, що скоро буде обід. Подумавши, він вирішив почекати, поки скінчиться обід, а вже тоді познайомити Карлсона з мамою і татом. Бо ж доброго мало виходить, коли мамам заважають смажити тюфтельки. А крім того, тато чи мама можуть раптом завести з Карлсоном розмову про парову машину або плями на книжковій полиці. Ні, цьому треба запобігти. Бо от що треба запобігти. Під час обіду малий уже постарається, щоб мама і тато зрозуміли, як їм слід ставитись до найкращого в світі машиніста. Треба тільки мати час, поки пообідають, він це владнає, а тоді запросить усіх і поведе до своєї кімнати. Прошу, ось вам Карлсон, що живе на даху, скаже він. Як же вони здивуються, гото буде смішно дивитися на них. Карлсон раптом перестав ходити по кімнаті. Він завмер на місці і почав принюхуватися, наче мисливський собака. Тюфтельки. сказав він. Як я люблю смачні тюфтельки. Малому стало трохи ніяково. Власне, на такі слова годилося б сказати одне. Якщо хочеш, залишся і пообідай у мене. Проте малий не зважувався отак просто взяти і привезти з собою Карлсона до столу, нікого не попередивши. От Крістера або гуніла, то інша річ. З ними малий міг прибігти останньої миті, тоді коли всі вже сиділи за столом і сказати Мамуню, Крістен і гоніла теж хочуть горохової юшки і млинців. Але привезти на обід зовсім незнайомого, товстого чоловічка. Який до того ж поламав парову машину і наробив плям на книжковій полиці, так просто не можна. Але ж Карлсон ось заявив, що дуже любить смачні тюфтельки, отже треба конче дістати їх, а то він образиться і не захоче більше прилітати до малого. О, скільки тепер залежало від маминих тюфтельок? Почекай, хвильку, мовив малий, я побіжу до кухні по тюфтельки. Карлсон задоволено кивнув головою. Чудово! Вигукнув він, чудово, тільки мерщій біжи, адже картина мене наїсися. Малий помчав до кухні. Там біля плити стояла мама в картатому фартусі і смажила смачні, присмачні тюфтельки в підливі. Мама підрушувала над полем'ям велику сковороду, а в ній було повно повнісінько чудових кульок із м'яса. Це ти малий, сказала вона, скоро будемо обідати. Мамо, можна мені взяти в тарілку кілька тюфтелюк і понести до своєї кімнати, попросив малий якнайніжнішим голосом. Зараз, синку, ми сядемо до столу, відповіла мама. Я знаю, але все одно дайте. Після обіду я вам поясню, навіщо вони мені. Ну добре, візьми. І мама поклала на тарілочку шість тюфтелюк. Ой, як вони смачно пахли, і які були гарні, рум'яні, саме такі, як і треба. Малий обережно взяв тарілочку обома руками, поспішився до своєї кімнати і вигукнув, відчиняючи двері. Ось я, Карлсоне. Та Карлсон кудись зник. Малий стояв з тюфтельками і не знав, що йому робити. Карлсона ніде не було видно. Малий був страх який розчарований. Все відразу стало йому таке нудне. Він полетів, сказав малий сам до себе. Полетів. Аж нараз пік, почулося звідкись пік. Малий оглянувся довкола. На його ліжку, майже в ногах, щось невеличке ворушилося під ковдрою і пищало. Пік, пік, за з під ковдри визирнуло лукаве Карлсонове обличчя. Ха-ха-ха, засміявся він. Ти сказав, він полетів, він полетів. Ха-ха-ха. А я зовсім не полетів, я просто сховався. Тут Карлсон побачив тюфтельки і миттю крутнув гудзика на животі. Моторчик загув і Карлсон плавно залетів з ліжка просто до тарілочки. Він на люту схопив тюфтельку, піднявся під стелю і вдоволено закружляв навколо лампи. Смачні, — сказав він. Строх які смачні. Навіть важко повірити, що їх смажив не найкращий у світі кухар. Але це правда, нічого не скажеш. Додав Карлсон. Він знову шугнув униз до тарілочки і схопив ще одну тюфтельку. Тієї миті з кухні почувся мамин голос. Малий, зараз будемо обідати. Швиденько мий руки й ходи. Мені треба йти, сказав малий Карлсонові і поставив тарілочку додолу. Та я скоро повернусь. Обіцяй, що ти почекаєш на мене. Добре, але що я робитиму, поки тебе не буде? спитав Карлсон. Він шугнув униз і приземлився біля малого. Мені ж треба якоїсь розваги. Тебе немає ще одної парової машини. Ні, відповів малий. Машини немає, але ти можеш погратися моїми кубиками. Давай їх сюди, звелів Карлсон. Малий дістав із шафки, де він тримав свої іграшки будівельну коробку. То була справді чудова будівельна коробка, з деталями найрізноманітнішої форми, з них можна було спорудити що завгодно. Ось маєш, мовив він. З цього можна зробити і машину, і кран, і все, що хочеш. Невже найкращий у світі будівельник не знає, що можна з цього спорудити, а що ні, перебив його Карлсон. Він запхнув до рота ще одну тюфтельку і заходився біля коробки з кубиками. Побачимо, побачимо, сказав він і висипав усі кубики з коробки на підлогу. Малому треба було вже йти. Хоч він залюбки лишився б подивитися на роботу найкращого в світі будівельника. У дверях малий ще раз оглянувся на Карлсона і побачив, що той сидить на підлозі біля купи деталей і задоволено мугикає собі під ніс. Гей, який я спритний, гей, який розумний і якраз і якраз до міри затовстий!» З останніми словами пісеньки він проковтнув четверту тюфтельку. Коли малий зайшов до вітальні, мама, тато, босей і бетан уже сиділи біля столу. Малий швиденько вмостився на своє місце і пов'язав серветку. Пообіцяйте мені щось, мамо, і ви теж, тату, попросив він. Що ж я маю тобі пообіцяти? спитала мама. Спочатку пообіцяйте, наполягав малий. Тато не хотів на таке пристати і відразу сказав А як ти знов захочеш, щоб я пообіцяв тобі купити собаку? Ні, не собаку, відповів малий, хоч собаку ви теж мені можете пообіцяти. Ні, це зовсім інше і зовсім не страшне. Обіцяйте, що ви пообіцяєте. Ну гаразд, обіцяємо, погодилась мама. Ага, отже ви пообіцяли не лаяти Карлсона, що живе на даху, запорову машину, радісно сказав малий. Цікаво, поглузувала бетан. І як би вони могли полаяти Карлсона за парову машину, коли вони ніколи його не побачать? Ні, побачать, переможно заявив малий, сьогодні ж після обіду, бо Карлсон сидить у моїй кімнаті. Ой, я зараз удавлюся, вигукнув босе. Карлсон сидить у твоїй кімнаті? Уяви собі, що сидить. Це справді була урочиста хвилина для малого. Якби тільки вони швидше обідали, тоді побачать. Мама усміхнулася. Нам було б дуже приємно познайомитись з Карлсоном, сказала вона. Карлсон теж так вважає, заявив малий. Ось уже всі допили компот. Ось уже мама підвелася за столу. Настала хвилина, що її так чекав малий. «Хотіть усі, попросив він. Нас і просити не треба, мовила бетан. Я не заспокоюся, поки не побачу твого Карлсона. Малий ішов попереду. Тільки пам'ятайте, що ви обіцяли. Нагадав він, перш ніж відчинити двері, ні слова про парову машину. Він натиснув на клямку і відчинив двері. Карлсона в кімнаті не було. Цього разу справді таки не було, навіть на ліжку малого нічого не ворушилося під ковдрою. Тільки на підлозі здіймалася як так складена з кубиків вежа. Дуже висока і дуже вузька вежа. Хоч Карлсон, звичайно, міг спорудити і кран, і що завгодно, однак він задовольнився тим, що складав кубики один на один, і от вийшла височенна вузька вежа, а на горі її прикрашало щось, що мало правити за баню. То була кругла тюфтелька. Карлсон грається в намета. Для малого то була важка мить. Мамі не сподобалось, що її тюфтельками прикрашають вежу з кубиків. І вона, звичайно, не мала сумніву, що то все зробив малий. Карлсон, що живе на даху, почав був малий, але тато суворо перебив його. Годі, малий, ми більше не хочемо слухати твої вигадки про Карлсона. Босе і Бетан глузливо засміялися. Ну, і Карлсон, мовив босе, йому конче забагнулося щезнути саме тоді, як ми прийшли знайомитися з ним. Малий сумно з'їв тюфтельку і заходився збирати розкидані кубики. Тепер про Карлсона не варто було більше й мови заводити, але без нього в домі здавалось так порожньо, так сумно. А тепер ходімо пити каву і забудемо про Карлсона, сказав тато і ласкаво поплескав малого по щоці. Каву завжди пили перед каміном у вітальні, так було цього вечора, хоч на дворі стояла тепла ясна погода, а липи на вулиці вже вбралися в зелені листочки. Малий не любив кави. Зате любив сидіти з мамою, татом, з бетан і босе перед каміном, у якому палав вогонь. Мамо, зажмуртеся на хвильку, сказав малий, коли мама поставила на столику біля каміна тацю з кавою. «На що мені зажмурюватись? Та ви ж казали, що не можете бачити, як я їм цукор, а я саме хочу взяти собі грудочку, пояснив малий. Він був дуже засмучений і шукав, чим би втішитися. Чого Карлсон полетів, хіба так гарно робити, зникнути і лишити після себе тільки маленьку тюфтельку?» Малий усівся на своє улюблене місце біля каміна, як найближче до вогню. Ці хвилини, коли вся родина пила після обіду каву, були чинно на найкращі за весь день. Тоді можна було спокійно поговорити з татом і мамою. Вони терпляче вислухували малого, на що не завжди знаходили час. Приємно було також послухати, як босе та бетан глузували одне з одного, заводили розмову про зубрячку. Зубрячка то, мабуть, зовсім інший кращий спосіб учитися, ніж той, що буває у початковій школі, куди ходив малий. Він теж залюбки поговорив би про свої шкільні справи, але крім мами й тата, ніхто більше ними не цікавився. Босе і бетан тільки сміялися з того, що він розповідав, а малий намагався не давати їм нагоди посміятися з себе. Проте, коли вже босе і бетан зачіпали його, він не залишався в боргу, а дратувати малий був мастак. Це він мусив уміти, мавши такого брата, як босе, і таку сестру, як бетан. Ну, малий, спитала мама, ти вже вивчив уроки. Такі розмови малому аж ніяк не подобались, та коли вже мама нічого не сказала, що він узяв грудку цукру, то треба було витерпіти і її запитання. А як же, вивчив, похмуро відповів він. Малий весь цей час думав про Карлсона. Як можна вимагати, щоб він не забував про уроки, коли він не знав, чи Карлсон ще повернеться, чи ні? Що ж вам задали? спитав тато. Малий розсердився. Коли вони перестануть? Не на те ж він так зручно вмостився біля каміна і втішається теплом, щоб йому весь час нагадували про уроки. Нам задали абетку. Квапливо відповів він. Довжелезну абетку, і я її знаю. Спочатку йде А, а потім усі інші літери. Малий узяв іще одну грудку цукру і знову почав думати про Карлсона. Нехай вони розмовляють собі, про що їм хочеться, а він думатиме про Карлсона. Чи доведеться ще колись його побачити? Однак бетан вивела його з задуми. Слухай, малий, хочеш заробити 25 ере? Хлопець не зразу збагнув, що вона сказала. Звичайно, чому б не заробити 25 ери? Але все залежить від того, що за це хоче від нього бетан. 25 ери надто мало, твердо відповів він. Тепер усе таки дороге, і як ти гадаєш, скільки, наприклад, коштує 50 ерова скляночка морозова? Думаю, що 50 ере, хитро відповіла бетан. Отож бо, тепер ти бачиш, що 25 ере замало. Але ж ти навіть не знаєш, що я від тебе хочу, сказала Бетан. Тобі нічого не доведеться робити, тобі треба тільки чогось не робити. Чого ж мені не треба робити? Не показуватись цілий вечір у вітальні. Має прийти пеле, розумієш? пояснив босе, нова симпатія бетан. Малий кивнув головою. Нічого собі вони вигадали. Мама з татом підуть у кіно, бо се помчить на футбольний матч, а бетан сидітиме у вітальні і буркуватиме з Пеле. Тільки ти, малий, зачинишся у своїй кімнаті і за якісь там жалюгідні 25 п'ять ере. Ох, і важко ж мати таку родину. А які в нього вуха? спитав малий. Такі самі клапаті, як у того, що був раніше. Це сказано навмисне, щоб подратувати бетан. Чуєте, мамо, мовила бетан. Тепер ви самі розумієте, чому я хочу, аби малий не показувався. Він своїми глузами проганяє кожного, хто приходить до мене. Він більше так не зробить, невпевнено заперечила мама. Вона не любила, коли її діти лаялися. Ні, зробить, наполягала Бетан. Пам'ятаєте, як він повівся з класом, втупився в нього, а тоді каже Ні, Бетан, такі вуха тобі не пасують. Зрозуміло, чому клас більше ні разу не приходив. Спокійно, тільки спокійно, сказав малий, точнісінько, так як Карлсон. Я сидітиму в себе в кімнаті, і то без ніякої платні. Я не беру грошей за те, що хтось не хоче мене бачити. Чудово, втішилася бетан, тільки заприсягнися, заприсягнися, що я не побачу тебе тут цілий вечір. Присягаюся, сказав малий, і знай, що мені всі твої пеле не такі потрібні, як ти думаєш. Я й сам заплатив би 25 ере, щоб їх не бачити. За якийсь час малий справді сидів уже у своїй кімнаті і без ніякої платні. Мама з татом пішли в кіно, бо побіг на стадіон, а з вітальні, коли малий відчиняв двері, чути було притишену розмову. Там бетан воркувала зі своїм пеле. Малий кілька разів відчиняв двері, хотів почути, про що вони гомонять, проте нічого не виходило. Тоді він став біля вікна і почав дивитися, як смеркає. Він визирнув униз на вулицю, чи немає там часом крістера і гуніли, але там лише кілька великих хлопців завели бійку. Малому було цікаво стежити за бійкою. Та, на жаль, хлопці швидко скінчили, і знов стало дуже нудно. І враз він почув найприємніший у світі звук гудіння моторчика, а ще за мить у вікні з'явився Карлсон. Гей гоп, малий, невинно озвався він. Гей гоп, Карлсоне, відповів малий. Звідки ти взявся? І як то, звідки? Що ти маєш на гадці?» – спитав Карлсон. Ну, ти ж зник, мовив малий, і саме тоді, як мав познайомитися з моїми мамою й татом, чого ти втік? Карлсон розсердився. Він узявся у боки і вигукнув. Ні, ви чули таке? Хіба я не мав права поглянути, що робиться в мене вдома? Господар не повинен забувати про свою хату, а як же інакше? Хіба я винен, що твої мама й тату прийшли знайомитися зі мною саме тоді, коли мені треба було йти додому? Карлсон оглянувся по кімнаті. До речі, про хату, сказав він. А де моя вежа? Хто знищив мою чудову вежу? І де моя тюфтелька? Малий збентежився. Я не сподівався, що ти повернешся, боязко сказав він. «Все зрозуміло, мовив Карлсон. Найкращий у світі будівельник споруджує вежу. І що ж виходить? Може, хтось ставить біля неї огорожу, може, хтось слідкує, щоб вона стояла вічно? Зовсім ні, навпаки, ламає, нищить її, та ще й з'їдає чужу тюфтельку!» Карлсон відійшов, сів на ослінчик і насупився. О, це дурниці, не варто й згадувати, сказав малий і махнув рукою точнісінько, так, як махав Карлсон. Не треба через це хвилюватися. Добре тобі казати, сердито мовив Карлсон. Так можна знищити все і потім заявити, що це дурниці, і не варто через них хвилюватися. А як мені будівельникові, що спродив вежу оцими нещасними маленькими ручками? І він тицьнув свої пухкенькі ручки просто підніс малому. Потім знову сів на ослінчик і ще дужче насупився. Я не граюся, пробурчав він. Я не граюся, коли наді мною так збиткуються. Малий зовсім занепав духом. Він стояв і не знав, що йому робити. Хвилинку панувала мовчанка. Нарешті Карлсон сказав Якщо я дістану якийсь невеличкий подарунок, то, може, знову повеселішаю. Це ще не напевне, але може, я повеселішаю, коли матиму якийсь подарунок. Малий кинувся до столу і квапливо почав порпатися в шукляді, де він тримав найдорожчі свої скарби поштові марки, морські камінці. Кольорові олівці та олов'яні солдатики. Там же лежала і його найбільша гордість маленький кишеньковий ліхтарик. Може, тобі подарувати оце? сказав малий і простяг ліхтарика, щоб Карлсон побачив його. Карлсон миттю схопив ліхтарика. Якраз щось таке мені й треба, щоб я знов повеселішав, сказав він. Це, звичайно, не така гарна річ, як моя вежа, але принаймні я спробую трохи повеселішати. То хай він буде твій, сказав малий. А він світить? недовірливо спитав Карлсон і натиснув на кнопку. Ліхтарик загорівся, і очі в Карлсона теж засяяли. Ні, ти тільки уяви собі, коли темними, осінніми вечорами я йтиму по даху до своєї хатки, то зможу присвічувати ліхтариком. Не буду більше блукати навпомацьки між димарями, сказав він і погладив ліхтарика рукою. Малий дуже зрадів, коли почув Карлсонові слова. Він тільки хотів одного прогулятися колись із Карлсоном по даху і побачити, як він світитиме ліхтариком у темряві. Гей гоп, малий. Тепер я знову веселий, мовив Карлсон. Клич сюди своїх маму й тата, будемо знайомитися. Вони пішли в кіно, сказав малий. Пішли в кіно? Тоді як мали нагоду зустрітися зі мною? здивувався Карлсон. Пішли. Вдома лише бетан і її нова симпатія. Вони у вітальні, але мені туди не можна заходити. Що я чую? вигукнув Карлсон. Тобі не можна ходити куди ти хочеш? Ну, таке годі стерпіти. Ходімо. Але ж я заприсягнувся, почав був малий. А я заприсягнувся, перебив його Карлсон, що коли побачу якусь несправедливість, то миттю кинуся на неї, мов яструб. Він підійшов до малого і поплескав його по плечу. А в чому, власне, ти заприсягнувся? Заприсягнувся, що мене не побачать у вітальні цілий вечір. Ну, то тебе й не побачать, сказав Карлсон, але тобі, мабуть, хочеться подивитись на нову симпатію бетан? Щиро кажучи, дуже хочеться, гаряче признався малий. Раніше вона мала товариша, в якого були страшенно клопаті вуха. Я б дуже хотів поглянути, які вуха в цього. Знаєш, я теж залюбки поглянув би, сказав Карлсон. «Стривай, я щось вигадаю. Найкращий у світі вигадник це Карлсон, що живе на даху. Він оглянувся по кімнаті. О, знайшов, мовив він і кивнув головою на ковдру. Це саме те, що нам треба. Я ж був певен, що вигадаю щось. Малий спитав, що ж ти вигадав? Ти заприсягнувся, що тебе цілий вечір не побачать у вітальні, так? Але якщо ти йтимеш під ковдрою, то тебе не буде видно. Це так, але, почав малий, ніяких але, рішуче перебив його Карлсон, якщо ти йтимеш під ковдрою, то побачить ковдру, а не тебе. І якщо я йтиму під ковдрою, мене теж не буде видно. Сердешна бита бетан не побачить мене, який жаль, але так їй треба, хай не буде дурна. Він стягнув з ліжка ковдру і накинув її собі на голову. Ану, до мене, швидко, покликав він малого, лізь у мій намет. Малий шугнув під ковдру до Карлсона, і вони обидва радісно засміялись. Адже бетан не казала, що вона не хоче бачити в кімнаті намету, бо ж кожному цікаво глянути на намет, та ще й коли в ньому світиться, і Карлсон увімкнув ліхтарика. Малий не був певний, що бетан дуже зрадіє наметові, одначе самому йому він сподобався. Стояти разом з Карлсоном під ковдрою і світити ліхтариком було так таємниче й цікаво. Малий гадав, що вони могли б краще сидіти в його кімнаті, гратися в намет і дати бетан спокій, та Карлсон був невблаганний. Я не стерплю несправедливості, заявив він, і хоч би що, зайду до вітальні. І ось намет почав рухатись до дверей. Малому залишилось тільки йти слідом за Карлсоном. З під ковтри показалась маленька плуха ручка натиснула на клямку і дуже тихо та обережно відчинила двері. Намет опинився в передпокої, розділеному з вітальною лише важкою завісою. Спокійно, тільки спокійно, пошепки сказав Карлсон. Намет тихенько посунувся по підлозі і зупинився перед завісою. Тепер голоси долинали трохи виразніше, та однаково не можна було вчути слів. Лампа у вітальні не горіла, певне, битане пале досить було світла, що доходило до кімнати з вулиці. Це ще краще, прошепотів Карлсон. Світло ліхтарика здаватиметься яснішим. А поки що він вимкнув ліхтарика. Нехай ми з'явимося до вітальні як радісна, бажана несподіванка. І Карлсон захихотів під ковдрою. Тихо-тихесенько рухався намет по кімнаті. Бетан і пеле сиділи на канапі під протилежною стінкою. Намет дуже обережно наближався до них. Я тебе люблю, бетан, почув малий хриплий хлоп'ячий голос. О, який цей пеле дурний. Справді? спитала бетан і знов запала тиша. Неначе темна купа, рухався намет підлогою, повільно й неухильно наближаючись до канапи. Ось уже до неї залишилося кілька кроків, проте Бетан і Пеле нічого не чули й не бачили. А ти любиш мене, Бетан? соромливо спитав Пеле. Відповіді він не дістав, бо саме тієї миті світло ліхтарика розітнуло морок кімнати і попало хлопцеві просто в обличчя. Він підскочив, бетан заверещала, і враз почувся регіт і тупіт ніг, що хутко віддалявся до передпокою. Засліплені яскравим світлом ліхтарика, бетан і палей нічого не бачили. Зате чули регіт, дикий регіт, веселий регіт, що долинав з того боку завіси. Це мій негідний братик, мовила бетан. Усь я йому зараз покажу. Малий аж заходився сміхом. Ну, звичайно, вона любить тебе, вигукнув він. Чому ж ні? Бетан любить усіх своїх знайомих. А як же? Потім щось грюкнуло, і знов почувся регіт. Спокійно, тільки спокійно. прошепотів Карлсон, коли щодух, утікаючи до дверей, вони спіткнулися і попадали. Малий і намагався бути спокійним, хоч Регіт аж душив його, хоч Карлсон упав просто на нього і він не міг розрізнити, де його ноги, а де Карлсонові. І хоч він знав, що бетан ось-ось може наздогнати їх. Дуже налякані вони чим-дуж полізли рачки і саме вчасно вскочили до кімнати малого, тому що бетан уже мало не хапала їх. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів Карлсон під ковдрою. Він дріботів по підлозі своїми ніжками, наче паличками. Найкраще у світі бігун – це Карлсон, що живе на даху, додав він, ледве зводячи дух. Малий теж умів добре бігати і тепер мусив налягати на ноги. Вони ледве встигли вскочити до кімнати. Карлсон мерщій крутнув ключа і тільки задоволено засміявся, як би почала грюкати в двері. Чекай, малий, я ще до тебе доберуся, сердито крикнула вона. У кожному разі я не показувався у вітальні, відповів малий і знову залунав регіт. Якби бетан не була така сердита, то почула б, що реготало двоє. Астрід Ліндгрен, Малий і Карлсон, що живе на даху. Частина друга. Карлсон закладається. Якось малий повернувся зі школи додому, сердитий і з великою гулею на лобі. Мама була на кухні. Побачивши гулю, вона, як малий, і сподівався, дуже перелякалась. Що з тобою сталося, дитино? спитала вона, пригортаючи малого. Крістер шпурнув у мене каменем, похмуро відповів малий. Каменем? От поганий хлопчисько. вигукнула мама. Чому ж ти не прийшов і не сказав мені? Навіщо? Адже ви не вмієте шпурляти камінням. Ви б ні разу не влучили навіть у стіну дровітні. Ото дурненький, сказала мама, невже ти думаєш, що я буду кидати в крістера камінням? А чим же ви ще можете кинути? здивувався малий. З замашнішого ви нічого не знайдете. Мама зітхнула. Вона зрозуміла, що не тільки крістер при нагоді шпурляє камінням. Її пестунчик ані трохи не кращий, просто не віриться, такий маленький хлопчик з милими, синіми очима і такий розбишака. Скажи, а чи не можна взагалі обійтися без каміння, мовила мама, адже про все можна домовитись, адже на світі немає такого, про що не можна було б спокійно поговорити і дійти згоди? Ні, є, мамо, сказав малий, наприклад, учора. Я саме теж бився з крістером. І зовсім дарма, перебила його мама. Замість битися ви могли б розв'язати свою суперечку словами. Малий сів біля столу і підпер руками розбиту голову. Ви так гадаєте? спитав він, блимнувши на маму очима. Крістер сказав мені, я тебе наб'ю. Отак і сказав, а я йому відповів ні, не наб'єш. То як же після цього ми могли розв'язувати суперечку словами? Ви можете мені пояснити? Мама не знала, що на це відповісти, і їй довелось припинити свою проповідь про мир. Її малий розбишака сидів насуплений, тому вона поспішилася поставити перед ним чашку теплого шоколаду та свіжі булочки. Це було те, що малий любив. Він учув приємний запах свіжого печива ще, коли піднімався сходами. А мамині чудові булочки з цинамоном принаймні хоч трохи полегшували йому життя. Малий задумливо відкусив булочку і, поки жував, мама наліпила йому на гулю пластир. Тоді легенько поцілувала його в пластир і лагідно спитала А що у вас із крістером сьогодні зайшло? Крістер і гуніла кажуть, ніби я все видумав про Карлсона, що живе на даху. Кажуть, що він просто вигадка. А хіба це не правда?» – обережно спитала мама. Малий звів очі від чашки з шоколадом і сердито зиркнув на маму. Ну, хоч ви, принаймні, можете повірити мені, сказав він. Я питав Карлсона, чи він бува не вигадка. І що ж відповів Карлсон? Сказав, що коли б він був вигадка, то це була б найкраща в світі вигадка. Проте Карлсон якраз не вигадка, мовив малий і взяв ще одну булочку. Карлсон вважає, що навпаки, крістер і гоніла вигадка, страшенно безглузда вигадка, каже він, і я теж так гадаю. Мама нічого не відповіла на це. Вона знала, що однаково не переконає малого, тому тільки мовила. Я вважаю що тобі слід більше гратися з крістером та гонілою і менше думати про Карлсона, що живе на даху. Карлсон, принаймні шпурляє в мене камінцями, сказав малий і помацав гулю на лобі. Раптом він щось згадав і радісно всміхнувся до мами. О, я мало не забув. Сьогодні я вперше побачу, де живе Карлсон. Але він зразу ж пожалкував, що пробалакався. Ну й дурний, хіба можна казати про таке мамі? Проте ці слова не здалися мамі страшнішими і небезпечнішими за все інше, що малий розповідав про Карлсона, і вона безтурботно мовила Ну що ж, тобі, мабуть, буде дуже цікаво. Але вона навряд чи була б така спокійна, якби вдумалася в те, що сказав їй малий, адже уявіть собі тільки, де жив Карлсон. Малий устав із за столу наїдений і цілком задоволений своїм життям. Гуля на лобі вже не боліла. В роті залишився чудовий смак булочок з цинамоном, у вікно до кухні зазирало сонце, і мама в своєму картатому фартусі була така мила. Малий підійшов до неї і пригорнувся. Я так люблю вас, мамо, сказав він. Я дуже рада. Люблю, бо у вас усе таке рідне. Потім він пішов до своєї кімнати і почав чекати на Карлсона. Вони мали сьогодні разом вирушити на дах, і коли б Карлсон був тільки вигадка, як заявляє Крістер, то навряд чи малий міг би туди попасти. Малому довелось чекати довго. Я прийду по тебе приблизно годині о третій чи у четвертій, чи о п'ятій, але ні в якому разі не раніше шостої, сказав йому Карлсон. Малий не зовсім зрозумів, коли ж саме Карлсон наміряється прийти, і спитав його ще раз. Принаймні не пізніше сьомої, відповів той, але навряд чи буду до восьмої. Чекай мене десь приблизно о дев'ятій після того як проб'є годинник. Малий чекав цілу вічність і врешті йому самому почало вже здаватися, що Карлсон тільки вигадка. Та раптом почулося годіння моторчика, і до кімнати влетів Карлсон, веселий і бадьорий. О, я вже не можу тебе дочекатися, вигукнув малий. Ти коли обіцяв прийти? Я сказав, що прийду приблизно, от я й прийшов приблизно. Він попростував до акваріума малого, де плавали яскраві рибки, занурив у воду обличчя і почав жадібно пити. Обережно там мої рибки. крикнув малий. Він злякався, що Карлсон може проковтнути кілька рибинок. Коли в людини гарячка, їй доводиться багато пити, мовив Карлсон. І якщо вона ненароком і проковтне одну дві рибинки, то це дурниці, не варто й згадувати. У тебе гарячка? спитав малий. «А вже ж, ще й яка, помацай, відповів Карлсон і притулив руку малого собі до чола. Проте малий не відчував, щоб Карлсон був дуже гарячий. «Я кажу, у тебе температура? спитав він. Та тридцять сорок градусів щонайменше. Малий нещодавно хворів на кір і добре знав, що таке гарячка. Він похитав головою і сказав Ну, по моєму, ти не хворий. Ох ти ж, поганий хлопчисько, закричав Карлсон і тупнув ногою. Хіба я вже й захворіти не можу, як усі інші люди? Ти хочеш бути хворим? здивувався малий. Невже ж? Кожен хоче, відповів Карлсон. Я хочу лежати в ліжку з великою превеликою гарячкою. Ти прийдеш довідатись, як я себе почуваю. Я скажу, що я найхворіший у світі. Ти спитаєш, чи я нічого не хочу, і я відповім, що коли я такий страшенно хворий, то нічогісінько мені не треба. Крім величезного торта і купи тістечок, і повної пригорщі шоколаду і торби всяких цукерок. Карлсон очікувально дивився на малого, а той стояв зовсім розгублений, бо не знав, де він зможе дістати все те, що бажає Карлсон. І я хочу, щоб ти став мені за матір, вів далі Карлсон. Ти вмовлятимеш мене випити якісь бридкі ліки і пообіцяєш за це п'ять ере. Ти пов'яжеш мені шию вовняним шарфом, а я скажу, що він кусається і погоджуюсь зостатися в ньому тільки за п'ять ере. Малому дуже захотілося стати Карлсонові за матір, та це означало, що йому треба спорожнити свою скарбничку. Вона стояла на книжковій полиці, гарна, повна, повнісінька. Малий приніс із кухні ножа і заходився добувати з неї п'ятиерові монети. Карлсон ревно допомагав йому і страх як радів, коли із скарбнички викочувалася монета. Там були монети по 10 і по 25 ере. Та Карлсонові найбільше подобались п'ятаки. Потім малий помчав до крамнички і майже на всі гроші накупив цукерок та шоколаду. Коли він віддавав крамареві свої скарби. То на мить згадав, що збирав ці гроші на собаку. Він тяжко зітхнув, але тут же подумав, що той, хто має стати Карлсонові за матір, не може дозволити собі тримати собаку. Повертаючись назад, малий розсовив ласощі по кишенях і заглянув до вітальні. Там уся родина мама, і тато, і босе, і бетан пили після обідню каву. Та сьогодні малому ніколи було сидіти з ними. На мить він подумав, чи не покликати їх до себе в кімнату познайомитися з Карлсоном. Але, добре, все зваживши, відмовився від цієї гадки. Ще не пустять його з Карлсоном на дах, краще відкласти знайомство до іншого разу. Малий узяв стаці жменю Магдалевого печива, Карлсон бо сказав, що печива теж хоче, і поспішив до своєї кімнати. Як ти довго змушуєш мене чекати? Мене такого хворого і нещасного, докірливо сказав Карлсон. Температура піднімається у мене по кілька градусів на хвилину, і тепер на мені вже можна було б зварити яйце. Я поспішав, як лише міг, виправдовувався малий, і скільки всього накупив, але ж залишив п'ятиерову монету. Я маю одержати п'ять ере за те, що мене кусатиме шарф, злякано перебив його Карлсон. Малий заспокоїв його, сказав, що зберіг кілька п'ятаків. У Карлсона радісно заблищали очі, і він застрибав на місці з утіхи. О, я найхворіший у світі, сказав він. Нам треба швидше покласти мене до ліжка. Аж тепер малий подумав, як він дістанеться на дах, не вміючи літати. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон, я посаджу тебе на спину і гайда просто до моєї хатки, але гляди, щоб пальці не попали в пропелер. Ти справді думаєш, що в тебе вистачить сили донести мене на собі? спитав малий. Там видно буде, відповів Карлсон. Важко, звичайно, уявити собі, що я такий хворий і немічний, подолаю з тобою хоч половину шляху. Але завше є рятунок. Коли я відчую, що в мене більше немає сили, то скину тебе. Малому не здавалося, що це рятунок скинути його на півдорозі вниз, і він трохи занепокоївся. Та нічого, все має бути гаразд, потішив його Карлсон, якби тільки мотор не відмовив. А як відмовить, ми тоді впадемо вниз? спитав малий. «А як же? ляп і впадемо. Радісно підтвердив Карлсон. Але це дурниці, не варто й згадувати, додав він і махнув рукою. Малому нічого не залишалося, як погодитися, що то дурниці. Він надряпав на клаптикові паперу записку мамі й татові і поклав її на столі. Я на горі, в Карлсона, що живе на даху. Звичайно, було б найкраще, коли б він устиг повернутися, поки ця записка попаде їм на очі. Але якщо вони часом почнуть його шукати, то хай знають, де він. А то може вийти так, як було раз, коли вони гостювали в бабусі, і малому заманулося самому покататися поїздом. Тоді мама плакала і питала якщо вже ти, малий, так забажав покататися поїздом, то чому не сказав нам? Тому що я справді хотів покататися, відповів малий. Так само було і тепер, він хотів вибратися з Карлсоном на дак. І тому було найкраще нікого не питати. Коли вони похопляться, що його нема вдома, то він, принаймні, зможе виправдатися, що залишав записку, я на горі в Карлсона, що живе на даху. Карлсон приготувався летіти. Він покрутив загудзика на животі, і моторчик почав працювати. Стримай мені на спину. вигукнув він. Ми вирушаємо. І вони справді вилетіли крізь вікно. Піднялися в повітря. Спочатку Карлсон зробив круг над найближчим дахом, щоб випробувати моторчик. Моторчик гуркотів так рівно й надійно, що малий зовсім перестав боятися. Навпаки, йому така подорож була дуже приємна. Врешті Карлсон приземлився на свій дах. Тепер побачимо, чи ти втрапиш до моєї хатки, мовив він. Я не скажу тобі, що вона міститься за демарем, ти сам її знайди. Малий ще ніколи не бував на даху, але він не раз бачив якихось чоловіків, що, прив'язавшись мотузкою до демаря, ходили по даху і згортали сніг. Малий завжди заздрив їм, а тепер він сам мав таке щастя, хоч, правда, не був прив'язаний мотузкою до демаря, і в нього аж усередині хололо, коли він, утримуючи рівновагу, ліз до демаря. І ось малий справді побачив Карлсонову хатку, дуже гарну хатку з зеленими віконницями і з грабним ганочком, де можна було відпочити. Тепер малому хотілося якнайшвидше зайти всередину, щоб на власні очі побачити всі ті парові машини, картини з півнями та інші речі, які мав Карлсон. Над дверима висіла табличка, щоб усі знали, хто тут живе. На ній був такий напис: Карлсон, що живе на даху, найкращий у світі Карлсон. Карлсон відчинив настіж двері і вигукнув: Прошу, любий, Карлсоне, і ти малий теж. І перший заскочив до хатки. Тепер мені треба лягти в постіль, бо я найхворіший в світі, крикнув він. І стрімголов кинувся на червону дерев'яну канапу, що стояла під стіною. Малий убіг слідом за ним. Він аж тремтів з цікавості. У хатці було дуже затишно. Це малий відразу помітив. Крім дерев'яної канапи, там стояв ще столярний верстат, що водночас правив Карлсонові за стіл шафа, два стільці та коменок із залізними градками. Там, певне, Карлсон варив собі їсти. Але парових машин не видно було. Малий довго оглядався по кімнаті, проте не побачив їх і врешті спитав А де ж твої парові машини? Мої парові машини. Хм, Вони всі вибухнули, не інакше як зіпсували запобіжні клапани. Та це дурниці, не варто й згадувати. Малий знову глянувся. А твої картини з півнями вони теж вибухнули? глузливо спитав він. Та ні, не вибухнули, відповів Карлсон. Он дивись, і він показав на пришпилений до стіни біля шафи аркуш картону. В одному куточку на ньому справді був намальований півень, маленький, червоний півник. Решта картону була чиста. Картина називається Дуже самотній півень уяснив Карлсон. Малий глянув на того півника, але ж Карлсон казав, що має тисячі картин з найрізноманітнішими півнями, а виявилося, що то лиш один однісінький жалюгідний півник. Цього дуже самотнього півня намалював найкращий у світі майстер малювати півнів, сказав Карлсон, і голос його затремтів. Ох, яка ця картина пригарна й сумна. Але ні, мені не можна тепер плакати, бо від сліз піднімається температура. Карлсон відкинувся горілиць на подушку і схопився за голову. Ти, мав бути, мені за матір, тож будь, простогнав він. Малий добре не знав, з чого йому починати, тому нерішуче спитав: Ти маєш якісь ліки? Маю, але не такі, які мені хочеться. Відповів Карлсон, у тебе є п'ять ери. Малий витяг з кишені штанів п'ятака. Спершу дай їх мені, сказав Карлсон. Малий дав йому монету, і Карлсон затиснув її в кулаці. Вигляд у нього був хитрий і вдоволений. Сказати тобі, які мені потрібні ліки? Скажи, мовив малий. Знахарський порошок Карлсона, що живе на даху. Ти повинен узяти трохи цукерок, трохи шоколаду, додати стільки ж печива, все це потовкти й добре змішати. Як тільки ти приготуєш ці ліки, я відразу ковтну першу дозу. Вони дуже помагають від гарячки, сказав Карлсон. Щось мені не віриться, зауважив малий. Давай закладемося, запропонував Карлсон. Закладаюсь на шоколадку, що вони допоможуть. Малий вирішив, що, певне, мама саме це мала на думці, як казала, що суперечку завжди можна розв'язати словами. Ну ж бо, закладімось, наполягав Карлсон. Гаразд, погодився малий. Він витяг одну з двох шоколадок, що купив у крамниці, і поклав на верстат, аби було видно, на що вони заклалися. Потім заходився готувати ліки за Карлсоновим рецептом. Він поклав у чашку кілька цукерок і кілька шматочків малинового мармеладу, додав трохи шоколаду і все потовк та перемішав. Тоді покрошив мигдалеве печиво і теж досипав у чашку. Таких ліків малий ще зроду не бачив, але вони були на вигляд дуже смачні, і він погодився б і сам трошки захворіти, щоб скуштувати їх. Та Карлсон сидів на ліжку, роззявивши рота, мов пташеня, і малий поспішився з ложкою до нього. Всип у мене велику дозу, попросив Карлсон. Малий так і зробив. Потім вони посідали і мовчки почали чекати, поки в Карлсона спаде гарячка. За півхвилини Карлсон заявив: Твоя правда, ці ліки не допомагають від гарячки. Давай тепер мені шоколадку. Тобі дати шоколадку? здивувався малий. Адже я виграв заклад. «А вже ж виграв ти. Отже, мені треба дати шоколадку, щоб я хоч нею втішився. Немає на світі справедливості. А ти просто поганий, хлопчисько, хочеш з'їсти шоколадку тільки тому, що в мене не спала гарячка. Малий неохоче дав шоколадку Карлсонові. Той миттю надкусив її і сказав: Чого ти пухнюпився?» Ось, коли я наступного разу виграю, шоколадку одержиш ти. Він швидко жував, а як доїв шоколадку до останньої крихти, то ліг горілиць на подушки і тяжко зітхнув. Які нещасні хворі люди, і я теж нещасний. Не інакше як доведеться спробувати подвійну дозу ліків, хоч я більше не вірю, що вони допоможуть. Та ні, я певен, що подвійна доза допоможе. Квапливо сказав малий. Давай закладемося. Малому не гріх тепер було теж схитрувати. Він нітрохи не вірив, що гарячка в Карлсона спаде навіть від потрійної дози тих ліків, але йому дуже хотілося цього разу програти. В нього лишилася лише одна шоколадка, і він мав її дістати, коли виграє Карлсон. Ну що ж, давай закладемося, погодився Карлсон. Приготуй мені подвійну дозу. Коли треба збити гарячку, то нічим не слід нехтувати. Треба геть усе спробувати і подивитися, що з того вийде. Малий приготував подвійну дозу ліків і всипав їх Карлсонові в роззявлений рот. Потім вони знов посідали і мовчки почали чекати. За півхвилини Карлсон, сяючи з радості, зіскочив з канапи. Спала! Вигукнув він. Гарячка спала, ти знову виграв. Дай сюди шоколадку. Малий зітхнув і віддав Карлсонові свою останню плитку. Карлсон незадоволено поглянув на нього. Таким упертим, як ти взагалі не слід закладатися, сперечатися можуть тільки такі, як я. Чи програв Карлсон, чи виграв, він завжди сяє, мов сонечко. Якусь мить панувала мовчанка. І лише Карлсон дожовував шоколад. Нарешті він сказав Коли вже ти такий ласун і не нажера, то давай поділимо решту по-братському. В тебе є ще цукерки. Малий понишпорив у кишені. Ось, є три, сказав він і вийняв дві цукерки та одну мармеладку. Три на двоє не ділиться, сказав Карлсон. Це знає навіть маленька дитина. І швидко схопивши з долоні малого мармеладку, він проковтнув її. Отепер можна ділити, додав він. Карлсон з жадібними очима поглянув на дві цукерки, одна із них була ледь-ледь більша. Тому, що я дуже і дуже скромний, то дозволяю тобі взяти першому, але не забудь, що той, хто бере перший, повинен вибрати меншу цукерку, сказав він і суворо глянув на малого. Малий трошки подумав і знайшов, що сказати. Я хочу, щоб перший узяв ти. Ну, добре, як ти такий упертий, мовив Карлсон, і, схопивши більшу цукерку, миттю засунув її до рота. Малий подивився на меншу цукерку, що лишилася у нього на долоні. Стривай, ти ж сам казав, що той, хто бере першу, повинен вибрати меншу цукерку. Ех ти, малий ласуне, дорікнув Карлсон. А коли б ти вибирав перший, то яку цукерку б ти собі узяв, га? Я справді узяв би меншу собі, твердо відповів малий. То чого ти репетуєш, сказав Карлсон. Ти ж і так маєш меншу. Малий знову подумав, що, певне, це є розв'язувати суперечку словами, як йому казала мама. Але він ніколи не мів довго гніватися, до того ж був радий, що в Карлсона вже минула гарячка. Карлсон теж згадав про це. Я напишу всім лікарям на світі, мовив він, і пораджу їм чим лікувати гарячку. Спробуйте знахарський порошок Карлсона, що живе на даху, напишу я. Це найкращі в світі ліки проти гарячки. Малий ще не з'їв свою цукерку. Вона була така гарна і смачна, що малий хотів спершу на неї надивитися. Адже не встигнеш засунути цукерку до рота, як її вже й нема. Карлсон теж дивився на цукерку. Він довго не зводив з неї погляду, тоді нахилив голову і сказав Закладімося, що я зможу взяти в тебе цукерку так, що ти й не побачиш. Ні, не зможеш, заперечив малий. Не зможеш, якщо я триматиму її на долоні і весь час дивитимусь на неї. Ну, закладіємося», – знову сказав Карлсон. Ні. Відмовився малий, я знаю, що виграю, і тоді ти знову забереш цукерку. Малий відчував, що такий спосіб закладатися неправдивий. Адже коли він закладався з босе чи з бетан, то в нагороду діставав той, хто виграв. Я закладуся, але тільки в правдивий спосіб, щоб цукерку одержав той, хто виграє, сказав малий. Як хочеш, малий не нажеру. Отже ми закладаємося, що я зможу в тебе взяти цукерку так, що ти й не побачиш. Гаразд, погодився малий. Гокус, фокус, філіокус, вигукнув Карлсон і схопив цукерку. Гокус, фокус, філіокус, знову сказав він і засунув її до рота. Стривай! закричав малий. Я ж бачив, як ти її брав. Бачив? перепитав Карлсон і швидко проковтнув цукерку. Тоді ти знову виграв. Я ще ніколи не бачив хлопчика, якому б так щастило. Так, але цукерка, почав малий зовсім збитий з пантелику, адже її мав дістати той, хто виграє. Еге ж, щира правда, погодився Карлсон. Однак цукерка зникла, і я ладен закластися, що не зможу зробити так, аби вона знову з'явилася. Малий промовчав, проте вирішив сказати мамі, як тільки побачить її. Що розв'язувати суперечку словами дурне діло. Він засунув руки в кишені і подумати тільки там була ще одна цукерка. Він її раніше не помітив. Велика, липка, чудова цукерка. Закладімося, що в мене є ще одна цукерка. Закладімося, що я її зараз же з'їм, закричав малий. І квапливо засунув цукерку до рота. Карлсон насупився і сів на ліжко. Ти обіцяв мені бути за матір, сказав він. А сам тільки ти робиш, що не пихаєшся ласощами. Я ще ніколи не бачив такого жадібного хлопчиська. Він замок і ще дужче насупився. До того ж, я не дістав п'ять ери за те, що мене кусає шарф, додав він. Не дістав, але ж у тебе не зав'язане горло, мовив малий. Хіба я винен, що в мене в хаті немає шарфа? То якби він був, я б замотав ним шию і він кусався б, і тоді я дістав би п'ять Ере. Він благально подивився на малого, і на очах у нього виступили сльози. Я повинен терпіти через те, що в мене немає шарфа? Ти так думаєш, га? Ні. Малий так не думав, і тому віддав Карлсонові, що живе на даху, свого останнього п'ятака. Карлсон жартує. Ну, а тепер я хочу трохи розважитися, заявив через хвилину Карлсон. Ходімо, погуляємо по дахах, і там уже щось придумаємо. Малий радо пристав на це. Він узяв Карлсона за руку, і вони разом вийшли на дах. Уже починало смеркати, і все довкола було дуже гарне, небо таке синє, як буває тільки весною. Будинки, як завжди, в присмерку, здавались якимись таємничими, парк унизу, де малий, звичайно, грався, світився зеленю, ніби в касті. А від високих тополь, що росли на подвір'ї, аж до самого даху линув приємний запах. Вечір був просто чудовий саме гуляти на даху. Всі вікна стояли відчинені, і з них чути було найрізноманітніші звуки, тиху розмову, дитячий сміх і плач, гавкіт собаки, бренькіт на піаніно і брязкіт посаду десь на кухні. На вулиці загоркутів мотоцикл, а коли він промчав, з'явилась коняка, цокаючи копитами по бруку. За нею немилосердно торохтів візок. Коли б люди знали, як гарно гуляти на даху, вони б ніколи не ходили вулицями, сказав малий. «Ой, як тут гарно! Еге ж, і дуже небезпечно, мовив Карлсон, тому що легко можна дати сторчака, і я покажу тобі такі місця, де майже завжди падаєш. Будинки стояли так близько один до одного, що можна було вільно йти з даху на дах. Дивовижні виступи, мансарди, димарі, куточки і закамарки надавали дахам цікавої різноманітності. І справді тут було так небезпечно, що аж мурашки бігали по спині. В одному місці між двома будинками була широка прогалина, і малий трохи не впав у неї. Та Карлсон останньої миті схопив його, коли хлопець однією ногою висів уже за краєм даху. Ну що, весело? спитав Карлсон. Це якраз те, про що я тобі казав. Ану, спробуй ще раз. Проте малий не мав бажання ще раз, йому й одного разу було забагато. Траплялося чимало таких місць, де доводилось майже лізти рачки, щоб не скотитися. Карлсон хотів, щоб малий якомога більше натішився, тому не завжди вибирав найлегший шлях. А тепер, я гадаю, нам треба трохи пожартувати сказав Карлсон. Вечорами я часто гуляю на дахах і люблю пожартувати з людей, що живуть у цих мансардах. Як пожартувати? спитав малий. Всяко, залежно з ким. Я ніколи не жартую двічі однаково. Вгадай, хто найкращий у світі жартун? Раптом десь поблизу заплакала немовля. Малий і раніше чув дитячий плач, але потім стало тихо. Мабуть, дитина на хвилину заспокоїлась, а тепер знов почала плакати. Плач долинав з вікна найближчої мансарди, такий жалібний і самотній. Бідне дитя, сказав малий, йому напевно болить животик. Ми зараз йому допоможемо, мовив Карлсон. Ходімо. Вони пішли вздовж оринви і нарешті опинилися під вікном мансарди. Карлсон витяг шию і обережно зазирнув до середини. Дуже занедбана дитина, сказав він. Ну, звичайно, мама з татом десь вештаються. Немовля заплакало ще жалібніше. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон і перевалився через вікно. «Іде Карлсон, що живе на даху, найкраща у світі нянька. Малий не хотів залишатися сам за вікном і поліз до кімнати слідом за Карлсоном, хоч і побоювався. Що буде, коли раптом повернуться додому мама і тато дитини? Зате Карлсон анітрохи не боявся. Він підійшов до ліжечка, де лежала немовля, і полоскотав його біля шиї пухкеньким вказівним пальцем. Люлі -лю, лю жартівливо проказав він. Потім обернувся до малого і пояснив. Так завжди заспокоюють маленьких дітей, коли вони плачуть. З несподіванки немовля на мить затихло, та потім заревло ще дужче. лю лю лю, -лю" – знову сказав Карлсон і додав, а ще з дітьми ось як треба робити. Він узяв немовля з ліжечка і кілька разів підкинув до стелі. Мабуть, дитині це сподобалось, бо раптом вона злегка усміхнулась беззубим ротиком. Карлсон дуже запишався. Забавити дитину невелика штука, сказав він. Найкраща у світі нянька. Та закінчити він не встиг, бо дитина знов зайшлася плачем. «Лю-лю-лю-лю-лю», – -лю -лю -лю! сердито гримнув Карлсон і ще дужче почав підкидати, немовля, вгору. чуєш, що я тобі кажу? Але дитина ворищала на все горло, і малий простяг до неї руки. Дай я візьму її, сказав він. Малий дуже любив дітей і при нагоді завжди просив маму й тата подарувати йому маленьку сестричку, коли вони вже нізащо не хочуть купити йому собаку. Він взяв від Карлсона згорточок горточок і ніжно притулив його до себе. Не плач, моя люба, сказав він, ти ж така гарненька. Дитина замовкла і подивилась на малого блискучими, поважними оченятами. Потім знову засміялась беззубим ротиком. І щось тихенько залебеділа. Це моє люлілю -лю -лю так помогло, сказав Карлсон. «Лю-лю-лю-лю-лю завжди помагає. Я вже тисячу разів пересвідчився в цьому. Цікаво, як вона зветься, сказав малий і легенько провів пальцем по ніжній щічці немовляти. Гульфія, заявив Карлсон. Дівчатка найчастіше мають таке наймення. Малий ніколи не чув, щоб якась дівчинка звалась Гульфія. Проте він подумав, що вже хто хто, а найкраща в світі нянька знає, як звичайно називають дівчаток. Гульфіє, серденько, ти, певне, голодна, сказав малий, бо Гульфія намагалася схопити губами його пальця. Якщо Гульфія голодна, то ось тут є ковбаса і картопля, мовив Карлсон, зазирнувши до кухонної шавки. Жодна дитина не помре з голоду, поки Карлсон має ковбасу і картоплю. Але малому здалося, що Гульфія не буде їсти ковбасу і картоплю. Таких маленьких дітей годують молоком, зауважив він. Ти гадаєш, що найкраща в світі нянька не знає, чим годують дітей, а чим ні? спитав Карлсон. Але якщо ти так наполягаєш, то я можу полетіти по корову. Він сердито зиркнув на вікно і додав, хоч важко буде затягти корову крізь таке мізерне віконце. Гульфія марно ловила пальцем малого. І жалібно пхикала. Вона, мабуть, таки справді була голодна. Малий понижпив у шавці, проте молока не знайшов там тільки лежало на тарілці три холодні кружальця ковбаси. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Я згадав, де є молоко. Я сам інколи сьорбаю там. Гей, гоп, малий, я швидко повернуся. Карлсон покрутив за ґудзика на животі, і не встиг малий рота розтолити, як він шугнув у вікно. Малий страшенно перелякався, а що буде, як Карлсон за своєю звичкою, застряне на кілька годин, або як повернуться мама і тату Гульфії і застануть її на руках у малого? Проте він недовго хвилювався. Цього разу Карлсон не забарився. Гордий, мов півень, він залетів у вікно, тримаючи в руці пляшечку, з якої годують немовлят. Де ти її дістав? здивувався малий. Там, де завжди беру молоко, відповів Карлсон, на одному балконі в Естермальме». Ти що, поцупив пляшечку? спитав малий, зовсім переляканий. Ні, позичив, відповів Карлсон. Позичив? Коли ж ти гадаєш віддати її? Ніколи. Малий пильно подивився на Карлсона, але той лише махнув рукою. Дурниці, не варто й згадувати, якась там нещасна пляшечка молока. Там є одна родина, що має трійнята, і на балконі в них у відрах із кривою повно повнісінько пляшечок з молоком. Вони будуть тільки раді, що я позичив трошки молока для Гульфії. Гульфія простягла рученята до пляшечки і нетерпляче зацмокала губами. Я зараз трошки підігрію молоко, сказав малий, передав дитину Карлсонові. Поки він на плиці підігрівав пляшечку. Карлсон знов заходився вигукувати своє «лю-лю-лю-лю-лю» і підкидати немовля до стелі. Через деякий час Гульфія лежала вже в своєму ліжечку і міцно спала. Вона наїлася і була задоволена. Малий упадав біля неї. Карлсон воскотав її пальцем і кричав «лю-лю-лю-лю-лю», але Гульфія все одно заснула, бо добре наїлася і була стомлена. А тепер, перше, ніж піти звідси, ми трошки пожартуємо, сказав Карлсон. Він підійшов до шавки і дістав тарілки ковбасу. Малий витріщив на нього очі. Ось побачиш, що я втну. Карлсон почепив кружальця ковбаси на клямку кухонних дверей. Номер перший, заявив він і задоволено кивнув головою. Потім Карлсон підбіг до шавки. На ній стояв гарний білий порцеляновий голуб. Малий не встиг із слова вимовити, як Карлсон тицнув у цьому голубові кружальця ковбаси. Номер другий, мовив Карлсон, а номер третій дістане Гульфія. Він настромив останнє кружальце на шпичку і засунув її в кулачок сонні гульфії. Це справді було смішно. Здавалося, що гульфія сама пішла, взяла собі кружальце ковбаси і з ним заснула. Проте малий про всяк випадок сказав. Будь ласка, не роби цього. Спокійно, тільки спокійно, відповів Карлсон. Це назавжди відучить її маму й тата вештатися десь вечорами. Чому? Дитину, що сама встає і бере собі ковбасу, вони не наважаться більше лишити без нікого. Бо хто знає, що вона захоче взяти наступного разу. Може, татове пиво. І Карлсон ще раз подивився, чи міцно тримає ковбасу маленька Гульфія. Спокійно, тільки спокійно, сказав він. Я знаю, що роблю, адже я найкраща в світі нянька. Раптом малий почув, що хтось піднімається сходами і дуже злякався. Вони йдуть, прошепотів він. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон, і вони обидва кинулись до вікна. У шпарку вже встромили ключа. Малий подумав, що все пропало, але на щастя, він таки встиг перелізти через підвіконня. За мить двері відчинились, і жіночий голос сказав А маленька Сусана, люба мамина донька, спить собі та й спить. Еге е, ж, справді спить собі й спить, озвався чоловічий голос. Але потім почувся крик. Малий збагнув, що це мама й тато гульфії побачили у неї в руці ковбасу. Малий не чекав, що буде далі, а кинувся доганяти найкращу у світі няньку. Вона, зачувши голоси, швидко сховалася за демарем. Хочеш побачити волоцюг? спитав Карлсон малого, коли вони трохи відсапались. Я маю тут в одній мансарді двох першокласних волоцюг. Карлсон говорив так, ніби то були його власні волоцюги. Малий, звичайно, знав, що вони не його, та все одно захотів побачити їх. З вікна мансарди, де мешкали волоцюги, долинав галас і сміх. О, там в них весело, сказав Карлсон. Ходімо, побачимо, чого вони так радіють. Вони побралися вздовж ринви до мансарди, і Карлсон зазирнув до середини. Вікно було завішене фіранками, але в одному місці лишилася шпарка, і в неї видно було кімнату. У вулицю гості прошепотів Карлсон. Малий собі зазирнув у шпарку. В кімнаті сиділо два жевжики, що справді скидалися на волоцюг, і з ними приємний, скромний хлопець, такий на вигляд, немов він прибув з того села, де мешкала бабуся малого. Знаєш, що я думаю? прошепотів Карлсон. Я думаю, що волоцюги самі хочуть із когось пожартувати, але зась ми їм не дамо. Він ще раз зазирнув усередину. Присягаюся, що вони лаштуються утнути щось тому бідуласі з червоною кроваткою. Волоцюги та хлопець з червоною краваткою сиділи за невеличким столиком біля самого вікна. Вони їли й пили. Коли-не коли волоцюги ласкаво поплескували свого гостя по плечу й примовляли. Ми такі раді, що зустріли тебе, любий Оскаре. Я теж радий, сказав Оскар. Коли вперше приїжджаєш до міста, як оце я, то так хочеться знайти добрих друзів, вірних і надійних, а то не знаєш, куди поткнешся, або ще натрапиш на якихось негідників. Волоцюги кивали головами. Так, так, негідникам легко попасти в руки, сказав один із волоцюг на ім'я Руле. Це велике щастя, що ти зустрів Філе і мене. Еге ж, якби ти не натрапив на руле і на мене, тобі справді довелося б скрутно, а тепер їж, пий і почувай себе як дома», – сказав той, що його звали Філе, і знову поплескав оскара по плечу. Але те, що Філе зробив потім, страх як здивувало малого, він ніби випадково засунув руку до задньої кишені оскарових штанів, витяг звідти гаманця і обережно сховав його в задню кишеню своїх власних штанів, а оскар нічого не помітив. Може, тому що саме тієї миті руле гаряче обіймав його. Та коли руле одвів руку, в ній виявився оскарів годинник. Руле теж сховав його в задню кишеню своїх штанів, а оскар нічого не помітив. І тоді Карлсон, що живе на даху, обережно просунув свою пухку руку в шпарку між фіранками і витяг оскарового гаманця з кишені Філе, а той нічого не помітив. Потім Карлсон знову просунув у шпарку свою пухку руку і витяг з кишені руле годинника, а руле теж нічого не помітив. Трохи згодом, коли руле філе й оскар ще попоїли і ще попили. Філе засунув руку до своєї кишені і виявив, що гаманця нема. Тоді він сердито глянув на руле і сказав Слухай но, ну, руле, ану, ходімо до сіней, мені треба з тобою поговорити. Але саме тієї миті руле помацав у себе в кишені, заважив, що немає годинника, і сказав От добре, бо в мене теж до тебе невідкладна справа. Отож Філе та руле вийшли до сіней, а нещасний оскар залишився сам. Йому, певно, було нудно сидіти. Бо за якийсь час він підвівся і також вийшов до і поглянути, що роблять його нові приятелі. Тоді Карлсон швиденько переліз через підвіконня і поклав оскарвого гаманця в миску. Гаманець не намок, бо філей оскар висірбали з миски всю юшку. А годинника Карлсон повісив аж на лампу під стелею. Він там висів на видноті, погойдуючись на ланцюжку. І Філе, руле та Оскар відразу побачили його, як тільки повернулися з сіний. Проте Карлсона вони не помітили, бо він заліз під стіл за скатертину, що звисала майже до самої підлоги. Малий теж примостився біля нього, бо він хоч як боявся, але хотів бути разом з Карлсоном. Гляньте, на лампі висить мій годинник. вигукнув Оскар. Як він міг там опинитися? Він підійшов до лампи, зняв годинника і сховав його до кишені свого жилета. А ось лежить мій гаманець, ви подумайте!» знову вигукнув він, заглянувши в миску. Ото дивина. Рулей Філе вражено глянули на Оскара, і Філе сказав А у вас у селі хлопці, видно, теж маху не дають. Потім вони всі троє знов посідали довкола столу. Любий Оскаре, мовив Філе, поїж і випий ще трохи. І Оскар, Рулета, Філе. Знов заходилися їсти і пити і поплескувати один одного по плечах. Трохи згодом Філе засунув руку під скатертину і обережно поклав біля себе на підлогу оскарів гаманець. Мабуть, він думав, що так буде безпечніше, аніж ховати його до своєї кишені. Та він помилився. Карлсон відразу схопив гаманця і тицнув його в руку руле. Тоді руле сказав Філе, я був до тебе несправедливий, ти шляхетна людина. За хвилину руле засунув руку під скатертину і обережно поклав біля себе на підлогу оскарів годинник. Карлсон узяв його, легенько торкнув за ногу Філе і віддав йому годинника. Тоді й Філе сказав Немає кращого товариша за тебе, руле. А невдовзі оскар спитав Де мій гаманець? Де мій годинник? Тієї ж миті гаманець і годинник знов опинились на підлозі під столом, бо ні Філе, ні руле не хотіли мати при собі крадених речей, якщо оскар щинить галас. Оскар і справді почав кричати, щоб йому повернули гаманця й годинника. Тоді Філе гукнув Звідки ми знаємо, де ти дів свого нікчемного гаманця? А руле додав Ми не бачили твого паршивого годинника, сам стережи свої речі. Але тієї миті Карлсон підняв з підлоги спочатку гаманця, а потім годинника і всунув їх у руки Оскарові. Той схопив свої речі і сказав Дякую, любий Філе, дякую, любий руле, але більше так не жартуйте зі мною. Тоді Карлсон з усієї сили вдарив Філе по нозі. Ти мені заплатиш за це руле. заверещав той. Тоді Карлсон з усієї сили вдарив по нозі руле. Ти здурів, Філе. Чого ти б'єшся? Крикнув руле. І вони посхоплювалися і почали так лупцювати один одного, що всі тарілки попадали зі столу і порозбивалися в друзки. Оскар страшенно перелякався, сховав свого гаманця та годинника і чимдуж дриманув з кімнати. Більше він туди не повертався. Малий теж злякався, але не міг утекти, і тому, причаївшись, як миша, сидів під столом. Філе був дужчий за руле. Він виштовхав його аж до сіни і ще там частував з тусанами. Тоді Карлсон і малий мерщій вилізли з під столу і побачили, що всі тарілки побиті вщент, лише миска ціла. Чого миска має бути ціла, як усі тарілки побиті. Це ж буде така самотня і нещасна миска, сказав Карлсон і щосили шпурнув миску додолу. Потім вони з малим кинулися до вікна і швидко вилізли на дах. Малий почув, як волоцюги повернулися до кімнати, і, як філе, сказав, на якого біса ти дурню віддав йому годинника й гаманця? Ти що здурів? відповів Руле. Це ж ти віддав їх. Почувши їхню лайку, Карлсон так зареготав, що в нього аж живіт затрясся. Потім він сказав Ну, на сьогодні годі. Малому також здавалося, що вони сьогодні досить уже нажартувалися. Тим часом зовсім стемніло, і малий та Карлсон, взявшись за руки, подалися назад дахами до Карлсонової хатки, що стояла за демарем на тому будинку, де жив малий. Коли вони вже майже дійшли туди, то почули, що внизу, гушно, чи сиреною, мчить пожежна машина. Певне, десь горить, сказав малий. Бачиш, приїхали пожежники. А що, як це в твоєму домі? з надією в голосі мовив Карлсон. От хай тільки вони покличуть мене, і я їм відразу допоможу. Я ж найкращий у світі пожежник. З даху їм видно було, що пожежна машина зупинилася якраз перед будинком малого, і довкола неї зібрався натовп. Але пожежі вони ніде не бачили, та раптом від машини до даху швидко звелася довжелезна драбина, достеменно така, як буває в пожежників. А що, як це по мене? Враз занепокоївся малий, згадавши про записку, що її він лишив у своїй кімнаті, адже тепер уже було досить таки пізно. Чого б це пак? здивувався Карлсон. Невже комусь могло не сподобатись, що ти надумав трохи погуляти по даху? Еге ж, моїй мамі, сказав малий, у неї нерви. Коли малий подумав про це, йому стало шкода мами, і він захотів швидше повернутися додому. А можна було б трохи пожартувати з пожежниками, запропонував Карлсон. Проте малий не хотів більше жартувати. Він тихенько стояв і чекав, коли вже нарешті добереться до нього драбиною пожежник. Ну, добре, погодився Карлсон. Мабуть, пора й мені лягати. Звичайно, ми поводилися дуже чемно, просто на диво спокійно, але ж не слід забувати, що в мене була сьогодні вранці гарячка щонайменше 30-40 градусів. І Карлсон подався до своєї хатки. Гей гоп, малий. вигукнув він. Гей гоп, Карлсоне, озвався малий, не зводячи погляду з пожежника, що дедалі вище вилазив драбиною. Слухай, малий, гукнув Карлсон, перше ніж сховатися за димарем. Не кажи пожежникові, що я тут живу. Ти ж знаєш, я найкращий у світі пожежник, і вони будуть щоразу посилати по мене, коли десь загориться будинок. Пожежник був уже близько. Не рухайся з місця, звелів він малому. Стій спокійно, я зараз вилізу і зніму тебе. Малий подумав, що це велика люб'язність пожежникова – застерегти його, проте вона зовсім зайва. Він же гуляв по догах від самого обіду, а тут йому не дозволяють ступити кілька кроків до драбини. Це моя мама послала вас? спитав малий пожежника, коли той ніс його драбиною. Звичайно, мама, а хто ж? відповів пожежник. Але мені весь час здавалося, що на доху було двоє хлопців. Малий згадав, що просив його Карлсон, і поважно відповів Ні, там, крім мене не було більше нікого. У мами справді були нерви. Вона, і тато, і босей, і бетан і ще багато інших людей чекали внизу на малого. Мама кинулася до нього, обняла його. Вона й сміялася і плакала. Потім тато поніс його додому, міцно пригортаючи до себе. Як ти нас налякав, малий, мовив босе, а бетан теж плакала і казала крізь сльози обіцяю що більше ніколи так не робитимеш? Чуєш ніколи. А через годину, як малий лежав уже в ліжку, біля нього зібралась уся родина, ніби це був день його народження. Але тато сказав дуже поважно Невже ти не розумів, що ми будемо хвилюватися? Не думав, що мама журитиметься і плакатиме? Малий заворушився на ліжку. Ну, чого було хвилюватися, буркнув він. Мама міцно, міцно обняла його. Подумай тільки, а якби ти впав, сказала вона, якби ми втратили тебе. Ви б тоді жалкували за мною? з надією в голосі спитав малий. Звичайно, жалкували б. А як же ти гадаєш? відповіла мама. Ти ж сам знаєш, що ми не віддали б тебе ні за які скарби на світі. Не віддали б навіть за сто тисяч мільйонів крон? Навіть за сто тисяч мільйонів крон. То я так дорого коштую, здивувався малий. Еге ж, сказала мама і обняла його ще раз. Малий міркував собі 100 тисяч мільйонів крон, яка величезна купа грошей. Невже він справді може так дорого коштувати? Адже цуценя, чудова цуценя можна купити всього лише за п'ятдесят крон. Слухайте, тату, сказав нарешті малий. І якщо я справді коштую 100 тисяч мільйонів крон, то чи не можна мені одержати з цих грошей тепер 50 крон, щоб я купив собі маленького песика? Астрід Ліндгрен. Малий і Карлсон, що живе на даху. Частина 3. Карлсон грається в привида. Аж наступного дня біля столу, коли всі обідали, тато й мама спитали малого, як він опинився на даху. Ти проліз у віконце на горищі? спитала мама. Ні, я полетів з Карлсоном, що живе на даху, відповів малий. Мама й тато ззирнулися. Ні, це вже занадто, сказала мама. «Той Карлсон уже сидить мені в печінках. Слухай, малий сказав тато, ніякого Карлсона, що жив би на даху, не існує. Ні, існує, сказав малий. Принаймні ще вчора існував. Мама похитала головою. Добре, що скоро почнуться канікули, і ти поїдеш до бабусі. Може, хоч там уже той Карлсон відчепиться від тебе. Малий зовсім забув, що його чекає таке лихо. Його на ціле літо пошлють у село до бабусі, і він два місяці не побачить Карлсона. Взагалі в бабусі йому дуже подобається там завжди так весело, гарно, але без Карлсона. А що як Карлсон уже не житиме на їхньому даху, коли малий повернеться додому? Він сперся ліктями на стіл, обхопив голову руками. І спробував уявити собі, як він житиме без Карлсона. Ти хіба не знаєш, що не можна класти лікті на стіл, зауважила бетан. Стеж за собою, відрубав їй малий. Малий, прийми лікті зі столу, сказала мама. З'їси ще кучерявої капусти. Ні, краще вмерти, відповів він. Ох, як негарно, мовив тато. Треба казати ні, дякую. Чого це вони так командують хлопцям, що коштує сто тисяч мільйонів крон, подумав малий, але вголос не вимовив цього. Натомість він сказав Ви ж самі чудово розумієте, що коли я скажу краще вмерти», то маю на думці ні дякую. Але виховані люди так не кажуть, мовив тато. А ти хіба не хочеш стати вихованою людиною? Ні, тату, я хочу стати таким, як ви сказав малий. Мама, босе і бетан зареготали. Малий не зрозумів, чого вони регочуть, та йому здалося, що сміються з його тата, а цього вже він не міг стерпіти. Еге ж, я хочу бути таким, як ви, тато, бо ви дуже гарні, сказав він, ніжно дивлячись на батька. Дякую, синку, сказав тато. Але як же це так, що ти не хочеш більше кучерявої капусти? Ні, краще вмерти. Та вона дуже корисна, сказала мама. Мабуть, що так, погодився малий, я давно помітив, що їжа не смачніша, то вона корисніша. Хотів би я знати, чому всі ті вітаміни є тільки в тому, що несмачне? А ти б, звичайно, хотів, аби вітаміни були в шоколаді та жувальній гумці? глузливо зауважив Босе. Давно вже ти нічого не казав такого розумного. Відповів йому малий. Після обіду малий пішов до своєї кімнати. Він усім серцем бажав, щоб якнайшвидше прилетів Карлсон, адже малому невдовзі доведеться поїхати з міста, тому він хотів тепер частіше зустрічатися з Карлсоном. Карлсон, певне, вгадав його бажання, бо відразу прилетів, тільки на малий визирнув у вікно. У тебе сьогодні немає гарячки? спитав малий. У мене гарячки. У мене її ніколи не буває. Це тільки вмовляння. Ти вмовив себе, що маєш гарячку, здивувався малий. Ні, я вмовив тебе, що маю гарячку, відповів Карлсон і задоволено засміявся. Відгадай, хто найкращий у світі жартівник? Він ані миті не сидів на місці. Розмовляючи з малим, він весь час новигав по кімнаті обмацував усе, відчиняв дверця та шухляди і з великою цікавістю оглядав кожну річ. Ні, сьогодні в мене немає гарячки, сьогодні я надзвичайно здоровий і маю бажання трохи погратися. Малий також був не від того, щоб трохи погратися, проте насамперед хотів, аби мама, тато, босе і бетан побачили нарешті Карлсона. І Перестали набридати йому розмовами про те, що Карлсон не існує. Почекай мене трошки, швидко сказав він. Я зараз повернуся. І він кинувся до вітальні. Бо се і бетан, на жаль, щойно кудись пішли, зате хоч мама й тато сиділи у вітальні. Малий схвильовано сказав їм: Мамо й тату, ходім зараз же до моєї кімнати. Він не зважувався й згадувати про Карлсона. Краще буде, як вони побачать його без попередження. А може, ти посадиш із нами? спитала мама. Ні, виходіть зі мною, там ви щось побачите. Після недовгих переговорів малому пощастило забрати маму і тата до своєї кімнати. Радий і щасливий, він відчинив навстіж двері нарешті вони побачать Карлсона. Та ба. Малий трохи не заплакав з за розчарування. Кімната була порожня, так само як минулого разу, коли він хотів показати Карлсона. То що ми маємо тут побачити? спитав тато. Нічого особливого, промимрив малий. На щастя, тієї миті задзвонив телефон, отож малому не довелось нічого пояснювати. Тато пішов говорити по телефону, а мама згадала, що залишила в духовці солодкий пиріг і поспішила до кухні. Малий зостався сам і сів біля вікна. Він був дуже сердитий на Карлсона і поклав собі сказати йому все відверто, коли той знов прилетить. Проте ніхто не прилетів, натомість відчинилися дверцята шафи, і звідти виснулося хитре Карлсонове обличчя. Малий був страх, який вражений. Що ти робив у моїй шафі? спитав він. Сказати, що я там висиджував курчат. Mm, коли ж ні. Сидів і думав про свої гріхи? Mm, теж ні. Лежав на полиці і відпочивав? Хм, оце воно і є, відповів Карлсон. Малий відразу забув, що сердиться на нього. Він просто зрадів, що Карлсон знайшовся. У твоїй шафі дуже гарно гратися в жмурки, сказав Карлсон. Може, пограємось, га? Я знов ляжу на полицю, а ти шукатимеш мене. І, не чекаючи згоди малого, він зник у шафі. Малий чув, як він вдряпувався на верхню полицю. Ну, тепер шукай. гукнув Карлсон. Малий відчинив дверця та навстіж і, звичайно, відразу побачив на полиці Карлсона. Фи, який ти поганий, хлопчисько. закричав Карлсон. Міг же ти спершу пошукати мене на ліжку, під столом чи десь інде? І щоб я грався з тобою. Фи, який ти поганий! Тієї миті пролунав дзвінок біля вхідних дверей, і зразу мама з сіни гукнула Малий, до тебе прийшли крістер і гуніла. Цього було досить, щоб Карлсон знов повеселішав. Стривай, ми зараз пожартуємо з них, прошепотів він малому. Зачини за мною шафу. Ледве малий устиг зачинити дверцята, як увійшли гуніла й крістер. Вони мешкали на тій самій вулиці і вчилися в одному класі з малим. Малому дуже подобалась гоніла, і він часто розповідав мамі, яка вона страшенно гарна. Крістера малий також любив і давно вже пробачив йому гулю на лобі. Щоправда, вони з крістером частенько билися, але після того знов лишалися друзями, як і були. А втім, малий бився не лише з крістером, а майже з усіма дітьми з їхньої вулиці, тільки гонілу він не чіпав ніколи. Як це сталося, що ти ще ні разу не набив гунілу? спитала якось мама. Коли ж вона така страшенно гарна, що їй нема за що бити, відповів малий. Проте гуніла теж часом могла добре допекти йому, от хоча б учора, коли вони поверталися зі школи, і малий розповідав про Карлсона. Гуніла почала сміятися і заявила, що все це вигадка. Крістер підтримав її, тож малий змушений був луснути його. Тоді Крістер у відповідь і шпурнув у малого каменем. Але тепер вони все таки прийшли до нього в гості, і Крістер привів навіть свого песика Йофу. Побачивши Йофу, малий зовсім забув про Карлсона, що лежав у шафі на полиці. Немає в світі нічого кращого за собаку, подумав він. Йофа підстрибував і гавкав, а малий обіймав його та гладив по голові. Крістер стояв поруч і спокійно дивився, як малий упадає біля собаки, адже він знав, що Йофа це його собака, тож нехай собі малий хоч погладить і попестить його досхочу. І раптом, саме як малий захоплено бавився з Йофою, гуніла, лукаво посміхаючись, спитала А де ж твій приятель Карлсон, що живе на даху? Ми думали, що він у тебе. Аж тепер малий згадав, що Карлсон лежить на полиці в шафі, проте він наперед не знав, що саме цього разу затіває Карлсон, тому й не признався крістерові та гонілі, що той є в кімнаті. Ось ти гоніло, вважаєш, що я все вигадав про Карлсона. Вчора ти казала, що він тільки моя вигадка. А хіба ні? І гоніла так зареготала, що на щуках у неї з'явились ямочки. Уяви собі, що ні заперечив малий. Але ж ти його справді вигадав, втрутився в розмову крістер. Ні, не вигадав, стояв на своєму малий. Він міркував, чи варто пробувати розв'язати суперечку словами, чи, може, краще відразу й не морочитись, а дати Крісторові як слід. Але не встиг він на чомусь зупинитись, як із шафи пролунало голосне дзвінке Кукуріку. -ку -ку! Що це? Спитала гуніла і з аж роззявила червоного, як вишня ротика. Кукуріку, -ку -ку знову почулося з шафи, наче справді співав півень. У тебе що в шафі живе півень? здивувався Крістер. Йофа почав гарчати. Малий так реготав, що не міг вимовити слова. Кукуріку, -ку -ку втретє почули вони. Я зараз відчиню Шафу і погляну, що там, сказала гуніла. Вона відчинила дверцята й зазирнула всередину. Крістер підбіг до неї і теж заглянув у шафу. Спочатку вони побачили тільки одяг, що там висів, але потім з верхньої полиці до них долинув сміх. Крістер і гуніла, поглянули туди і побачили товстого чоловічка. Він зручно вмостився на полиці, підперши рукою голову і помахував пухкенькою ніжкою. Його блакитні очі аж сяяли з радощів. Гуніла і крісте просто поніміли з подиву, тільки й Йофа не переставав гарчати. Нарешті гуніла отямилась і спитала, Хто це? Всього тільки невеличка химера, відповів дивний чоловічок з полиці і ще швидше замахав ногою. Химера, що лежить собі і відпочиває, одне слово, вигадка. То це, то це, затинаючись, промурмотів крістер. Вигадка, що лежить собі і співає по півнячому, відповів чоловічок. То це Карлсон, що живе на даху», – прошепотіла гоніла. А хто ж іще, по-твоєму? Може, це стара пані Густавсон, що має 92 роки, залізла сюди і заплутала серед одежі? Малий аж заходився від сміху. Надто вже безглуздий вигляд мали розгублені гоніла і крістер. Вони, мабуть, поніміли. Насилу вимовив він. Карлсон одним стрибком опинився на підлозі, підійшов до гоніли й жартівливо ущипнув її защуку. А що це за вигадка? Ми, почав Крістер. Тебе звати Август, а ще як? перебив його Карлсон. Ні, я ніякий не Август, відповів Крістер. Чудово, підемо далі, мовив Карлсон. Це гуніла й Крістер, пояснив малий. Просто дивно, як людям не щастить, мовив Карлсон. Та що зробиш? Усі, на жаль, не можуть зватися Карлсонами. Він цікаво озирнувся і повів далі одним духом. А тепер я маю бажання трошки розважитись, нумо кидати стільці через вікно або що». Малий не вважав, що це буде весела гра. До того ж він був певний, що мамі й татові також не дуже сподобається така розвага. Ох, які ви старомодні, страшенно старомодні, мовив Карлсон. Ну, хай вам, біс, тоді придумайте щось самі, щоб було весело, а на то я не граюся, додав він і ображено надув губи. «А вже ж, ми придумаємо щось інше, благально сказав малий. Але Карлсон, мабуть, таки насправді розгнівався на них. Ось я візьму та й полечу собі геть», – заявив він. І малий, і крістер, і гуніла розуміли, Яке це буде для них лихо, тому хором почали вмовляти Карлсона, щоб він залишився. Карлсон якусь мить сидів насуплений і мовчав. Я ще не певний, нарешті озвався він, але, може, я й залишусь, коли вона. Карлсон тицнув пухкеньким пальцем у гонілу, коли вона погладить мене і скаже Любий Карлсоне, гоніла з радістю погладила його і попросила. Любий, Карлсоне, залишся з нами. Ми неодмінно придумаємо якусь гру. Ну, гаразд, погодився Карлсон. Нехай буде так. Дітям полегшало на серці, проте ненадовго. Мама і тато малого, звичайно, щовечора виходили на прогулянку. І ось тепер мама гукнула з сіний. Малий, ми йдемо. Крістер і гоніла можуть побути в тебе до восьмої, а потім ти лягай спати. Коли ми повернемось, я зайду віддати тобі на добраніч. І діти почули, як у сінях зачинилися двері. Вона не сказала, до котрої години мені можна сидіти, мовив Карлсон і знов насупився. Я не хочу гратися, коли до мене ставляться так несправедливо. Ти можеш бути в мене скільки захочеш, сказав малий. Карлсон насупився ще дужче. А чому мене не випровадять звідси о восьмій, як інших? Ні, я не граюся. Гаразд, я попрошу, маму, щоб вона виправдала тебе додому у восьмій, поспішив запевнити його малий. А ти не придумав, чим би нам розважитись? І раптом поганий настрій у Карлсона, як водою змило. Ми будемо гратися в привода і лякати людей, запропонував він. Ви не уявляєте собі, що я можу зробити самим тільки простирадлом. Якби кожний, кого я налякав до смерті, давав мені за це по п'ять ере, то я міг би купити собі цілу купу шоколаду, адже я найкращий у світі привид, додав Карлсон, і очі в нього радісно заблищали. Малий гоніла, як за залюбки пристали на гру привида. Проте малий сказав Може, не треба так страшно лякати людей? Спокійно, тільки спокійно. Сказав Карлсон, не тобі вчите найкращого у світі привода, як він має лякати людей. Я лише трошки налякаю їх до смерті, вони навряд чи й помітять щось. Карлсон підійшов до ліжка малого, стягнув з нього простирадло і сказав з цього простирадла вийде непоганий одяг приводові. Він дістав шухляти коробку з кольоровими олівцями і намалював ними на простирадлі страшну пику. Тоді взяв ножиці і не встиг малий його зупинити, як він вирізав дві дірки для очей. Простирадло це дурниця, не варто й згадувати, сказав він, а привид мусить бачити, а на то він може заблукати і попасти в Індію чи хто зна куди. А тоді Карлсон накрився простирадлом з головою так, що видно було тільки його пухкі руки. Хоч діти й знали, що це лише Карлсон, завинений у простирадло, Йому все таки стало трохи лячно, а Йофа заходився на самовито гавкати. Коли ж Карлсон увімкнув моторчика і почав літати навколо лампи під стелею, а простирадло заметляло на ньому, стало ще страшніше. Тепер уже справді було чого перелякатися. Я невеличкий, моторозований привид, дивний, але симпатичний, сказав Карлсон. Діти принишкли і боязко дивилися на нього, а собака не переставав гавкати. Я, власне, люблю, щоб мотор ревів, коли я літаю, вів далі Карлсон. Проте як для привида, то краще, мабуть, увімкнути глушник. Ось так. Він покружляв кілька разів майже нечутно і став ще більше скидатися на привида. Тепер треба було тільки знайти, кого налякати. Може, вийдемо на сходи, там хтось ітиме і налякається до смерті, запропонував Карлсон. Тієї миті задзвонив телефон, та малий не захотів знімати трубки. Телефон дзвонив собі далі, а Карлсон тим часом почав стогнати й охкати на всі лади. Привид, що не вміє як слід стогнати й охкати, нічого не вартий, пояснив він. Це перше, чого навчають маленьких привидів у їхній школі. На всі ці приготування пішло багато часу. Коли вони вже стояли в сінях і лаштувалися вийти на сходи, щоб когось налякати, хтось легенько почав шкрябати зовні в двері. Спочатку малий подумав, що то повернулися додому мама й тато, але зненацька він побачив, що крізь шпару для листів хтось просовує довгу крицеву дротину. І малий згадав, як зовсім недавно тато читав мамі в газеті про те. Що в місті з'явилось багато квартирних злодіїв. Вони спочатку телефонують, щоб дізнатися, чи є хто вдома. Якщо їм не відповідають, вони вирушають до тієї квартири, виламують замок і забирають із хати все, що там є коштовного. Малий страх як перелякався, коли збагнув, що до них добираються злодії. Гунілий крістер теж налякалися не менше. Крістер замкнув Йофу в кімнаті малого. Щоб той не заважав їм гратися в привода, і тепер дуже жалкував, що так зробив. Лише Карлсон не боявся нічого. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів він. У такому випадку привид найкраще, що може бути. Переберімося до вітальні, бо напевно там твій тато тримає золоті зливки і діаманти. Карлсон, малий, гоніла, і крістер. Якнайтихіше перебралися до вітальні і поховалися хто де міг. Карлсон заліз у гарну старовину шафку, де мама тримала обруси та серветки, І сяк так причинив за собою дверцята. Добре зачинити він не встиг, бо саме тієї миті до вітальні навшпиньки зайшли злодії. Малий, що лежав за канапою біля коменка, обережно виглянув. Посеред кімнати стояло двоє чоловіків, дуже неприємних на вигляд. І уявіть собі, то були не хто інші, як Філе і руле. Треба знайти, де вони тримають гроші, мовив Філе хрипким голосом. Певне, що там, і руле показав на старовинний секретер з багатьма шухлядами. Малий знав, що в одній шухляді лежать мамині гроші на господарство, а в іншій гарні дорогі брошки й каблучки. Їх колись мамі подарувала бабуся. Татові золоті медалі, одержані за влучну стрільбу, теж були там. Який буде жах, коли все це заберуть злодії, подумав малий і ледь не заплакав. Пошукай тут, сказав Філе, а я тим часом загляну до кухні, чи нема там срібних ложок і виделок. Філе зник, а руле почав висовувати шухляди секретера. Раптом він аж свиснув з утіхи. Певно, знайшов гроші. Подумав милий і ще дужче засмутився. Руле висунув іншого шукляду і знову свиснув. Тепер він, мабуть, натрапив на брошки й каблучки. Однак більше руле вже не свистів, бо саме тієї миті дверця та шафки відчинилися і звідти, жахливо стогнучи, вилетів привид. Коли руле обернувся і побачив привида, він квакнув з переляку і випустив на підлогу і гроші, і брошки, і каблучки, і все інше, що мав у руках. Привид літав навколо нього, стогнав і охкав, потім він раптом завернув до кухні, а за хвильку звідти вибіг блідий, як стіна, філе. Пруле ривид. закричав він. Він хотів сказати руле привид. Але був такий наляканий, що в нього язик заплітався, і натомість вийшло пруле ривид». Та й не дивно, що він перелякався. Привид летів услід за ним і не переставав страшно охкати й стогнати. Руле й Філе кинулись до дверей, а привид за ними. Вони вискочили в сіни, потім на сходи, а привид гнав їх сходами вниз і вигукував услід глухим голосом. Спокійно, тільки спокійно. Зараз я вас дожену, о, тоді ми потішимось. Та врешті привид стомився і повернувся до вітальні. Малий позбирав гроші, брошки й каблучки і поклав їх назад до секретера. А гуніла крістер познаходили всі ложки і воделки, що їх погубив Філле, коли метався між кухнею і вітальнею. Найкращий у світі привид, це Карлсон, що живе на даху, сказав привид і зняв із себе простирадло. Діти сміялись, вони були просто щасливі. А Карлсон додав ніщо не може зрівнятися з привидом, коли треба налякати злодіїв. І якби люди знали про це, то прив'язали б по невеличкому лихому привидові біля кожної каси в місті. Малий стрибав з радощів, адже все скінчилося так добре. Просто смішно, люди такі дурні, що вірять у привиди!» – вигукнув він. А тато сказав, що на світі немає нічого надприродного. Малий кивнув головою, ніби стверджуючи власні слова. О, які дурні ті злодії, додав він. Подумали, що з шафки вилетів привид, а насправді то тільки Карлсон, що живе на даху. Карлсон виступає з ученим собакою Альбергом. Другого ранку заспаний патлатий хлопчик у смугастій блакитній піжамі приплентався босоніж до мами на кухню. Бо сей бетан уже пішли до школи, а тато на роботу. В малого уроки починалися дещо пізніше, і це було так добре, бо він хотів уранці лишитися бодай на трошки вдвох із мамою. Хоч він був уже великий хлопець і ходив до школи. Проте любив посидіти мами на колінах, коли ніхто не бачив. Так гарно було поговорити з мамою, а коли вона мала час, то й разом поспівати або розповісти одне одному казку. Мама сиділа біля столу, читала газету і пила каву. Малий мовчки виліз до неї на коліна. Мама ніжно пригорнула його до себе. І так вони сиділи, аж поки малий остаточно прогнав сон. Учора ввечері мама й тато гуляли трохи довше, ніж звичайно, і коли повернулися додому, малий уже спав у своєму ліжку. Він розкинувся вісні. Підтикуючи його, мама помітила, що в простирадлі вирізано дві дірки, і все воно було таке брудне, немов хтось навмисне пописав його вуглиною. Не дивно, що він так швидко заснув, подумала мама. Тепер, коли її шибеник сидів у неї на колінах, вона вирішила не відпускати його від себе, аж поки дізнається, хто це зробив. Слухай, малий, почала вона, я б дуже хотіла знати, хто це вирізав дірки в твоєму простиратлі. Тільки не згадуй мені про Карлсона, що живе на даху. Малий мовчав і напружено думав адже їх таки вирізав Карлсон, а мама воліла йому не згадувати про нього. Краще вже тоді нічого не казати і про злодіїв. Бо ж мама однаково не повірить йому. Ну, наполягала мама, не дочекавшись відповіді. А ви не могли б спитати про це у Гоніли?» – хитро сказав малий, а сам подумав нехай гоніла розповість мамі, як усе було насправді, адже мама їй більше йнятаме віри. Он воно що? То це гоніла зіпсувала псувала простирадло, подумала мама. І зраділа, що її син такий гарний хлопчик. Не наговорює на інших, а хоче, щоб гоніла сама призналася в усьому. Мама ніжно обняла малого. Вона вирішила нічого більше тепер не розпитувати за простередло, а про наході поговорити як слід з Гунілою. Ти, видно, дуже любиш гонілу, сказала мама. Еге ж, люблю, відповів малий. Мама знов почала читати газету, а малий тихенько сидів у неї на колінах і думав собі про своє. Кого ж він усе-таки любить? Насамперед і найдужче маму, потім тата. Любить він ще босе і бетан. Так, здебільшого він їх справді любить, особливо босе, проте часом він такий сердитий на них, що ладен хто зна що з ними зробити. Карлсона, що живе на даху, він також любить, і Гонілу. Мабуть, він одружиться з нею, коли виросте, бо хоч не хоч, а жінку треба мати кожному. Звичайно, найкраще було б одружитися з мамою, але це, здається, неможливо. І раптом малому сяйнула думка, що дуже його стурбувала. Слухайте, мамо, занепокоєно спитав він, а коли б усе виросте великий і помре, я повинен буду одружитися з його жінкою. Мама здивовано відсунула від себе чашку з кавою. В її голосі бринів сміх. І малий злякався, що сказав якусь дурницю, тому не хотів говорити далі. Але мама наполягала, чому ти так думаєш? Тож мені дістався старий велосипед, бо все», – пояснив малий, і його старі ковзани, і ті ковзани, що він катався, коли був такий, як я. Я доношу його старі піжами, капці і все інше. Ну, а старої жінки, бо все тобі не дістанеться. Я твердо обіцяю. Поважно вже сказала мама. А чи не можна мені буде одружитися з вами? спитав малий. Очевидно, ні, відповіла мама, адже я одружена вже з татом. Так, це була правда. Як погано вийшло, що і я, і тато любимо вас, незадоволено сказав малий. Мама засміялася і сказала: Якщо ви обидва любите мене, то виходить, я справді гарна. Добре вам так казати. Зітхнув малий. Ну що ж, доведеться одружуватися з гонілою, нічого не вдієш. І малий задумався. Він міркував про те, що йому, певно, буде не так уже й приємно жити весь час разом з гонілою, адже вона часом буває така марудна, добре жити з мамою, татом, босей, ботан. З дружиною він би не нудьгував. Я куди більше хотів би мати собаку, ніж дружину. Мамо, то я ніколи й не дістану пса. Мама зітхнула. Знову він почав про свого собаку. Ці розмови були майже такі самі нестерпні, як і про Карлсона, що живе на даху. Знаєш, малий, мовила вона, я думаю, що тобі пора одягатися, бо ти спізнишся до школи. Ви завжди так, з докором сказав малий. Як тільки я починаю розмову про собаку, згадуйте мені про школу. Сьогодні мало вам було приємно йти до школи. Бо він мав багато чого обміркувати з Гунілою та крістером. Додому вони йшли разом, як завжди, і малий тішився, бо ж Крістер і Гуніла теж були вже знайомі з Карлсоном. Він такий веселий, еге ж? сказала Гуніла. Як ти гадаєш, він сьогодні знову прилетить? Не знаю, відповів малий. Він каже тільки, що прилетить приблизно, а це означає, коли йому заманеться. Сподіваюся, він прилетить приблизно сьогодні, мовив крістер. Можна, ми з гонілою підемо до тебе? Звичайно, можна, відповів малий. Раптом з'явилася ще одна істота, що захотіла йти разом з ними. Саме тоді, як діти мали переходити вулицю, до малого підбіг чорний невеличкий пудель. Він обнюхав коліна малого і привітно дявкнув «Хляньте, який гарненький песик. радісно вигукнув малий. Він, певно, боїться машин на вулиці і просить, щоб я перевів його на той бік. Малий залюбки переводив би його через усі перехрестя в місті. Мабуть, песик відчував це. Він вистрибом біг бруківкою, намагаючись триматися якнайближче до ніг малого. Ох, який він гарний, сказала гуніла. Ходи сюди, песику. Ні, він хоче йти зі мною, сказав малий і взяв цуценя за нашийника. Він уже полюбив мене. Мене він теж полюбив, сказала гуніла. Песик, здавалося, ладен був любити весь світ, аби тільки його любили, а малий полюбив його. О, як він його полюбив! Він нахилився і почав голубити песика та називати його найніжнішими словами. Виходило, що то найкращий, наймиліший, найдорожчий собака на світі. Цуцик помакував хвостиком і, мабуть, теж так думав він радісно підстрибував, гавкав. А як діти завернули на свою вулицю, побіг слідом за ними. Малий враз загорівся божевільною думкою. Певно, йому ніде жити, сказав він. Певно, цього песика немає господаря. Що ти вигадуєш, звичайно, є, мовив крістер. Звідки ти знаєш, що є? сердито спитав малий. Звідки, га? Хіба міг зрозуміти крістер, що означає не мати собаки? Ніякого собаки. Адже в нього самого був Йофа. Ходи до мене, песику, покликав малий, дедалі більше вмовляючи з тебе, що цуценяті ніде жити. Гляди, щоб він не пішов за тобою додому, попередив крістер. А я цього й хочу, відповів малий. Нехай іде. І цуцик справді подався за ними. Так вони дійшли до самого будинку, де жив малий. Тоді малий узяв цуценя на руки і поніс нагору. Я спитаю мами, чи можна мені залишити його в себе. Схвильовано сказав він. Та мами не було вдома на столі в кухні лежала записка, і малий довідався нею, що мама внизу в пральні і що він може зайти до неї, коли йому чогось треба. Тим часом песик, немов ракета, помчав до кімнати малого. Діти кинулися за ним. Малий не тямився з радощів Песик хоче жити в мене. вигукнув він. Цієї самої миті у вікно залетів Карлсон, що живе на даху. Гей гоп. крикнув він. Це ви собаку вибрали, що на ньому так збіглася шерсть. Це ж не Йова, хіба ти не бачиш? спитав малий. Це мій собака. Ні, не твій, заперечив Крістер. У тебе нема собаки, озвалась і собі гоніла. А от у мене там, на горі, тисячі собак, сказав Карлсон. Найкращий у світі собачник це. Щось я не бачив ніяких собак, коли був у тебе, перебив його малий. То їх просто не було вдома, пояснив Карлсон. Вони всі прозліталися, адже мої собаки вміють літати, як і я. Малий не слухав Карлсона. Тисячі собак, що вміють літати, не могли зрівнятися з його маленьким, ласкавим цуценям. Ні, я таки думаю, що в нього нема господаря, знову сказав він. Гоніла нахилилась до собаки. Принаймні на нашинку в нього написано Альберг, мовила вона. Звісно, це прізвище його господаря, додав Крістер. А може, той Альберг уже помер, сказав малий, а як він навіть живий, то не любить собаки, бо не дбає про нього. Раптом у малого з'явилась інша чудова думка. А може, це собаку звуть Альбергом?» – сказав він і з надією глянув на крістера й Гунілу. Але ті лише засміялися. У мене багато собак теж звуться альбергами, мовив Карлсон. Гей гоп, Альбергу!» – Гуніла знову схопила цуценя. На нашийнику є номер телефону, безжально сказала вона. Ну і що ж, собака має власний телефон, мовив Карлсон. Скажи йому, хай зателефонує і попередить свою господиню, що повернеться пізно. Мої собаки завжди телефонують, коли затримуються. Він погладив циценя пухкою ручкою. Один із моїх собак, до речі, його теж звати Альберг, якось днями затримався, вів далі Карлсон, і хотів зателефонувати додому, щоб попередити мене. Але трохи переплутав номер і попав до старої майорихи, що живе на Кунсгольмі. Коли вона збагнула, що біля телефону собака, то сказала, Ви набрали несобачий номер. Чого ж ви тоді відгавкуєтеся? ввічливо спитав Альберг. От який він розумний пес. Малий не слухав Карлсона, його тепер ніщо не цікавило, крім цуценяти. І навіть як Карлсон заявив, що хотів би трохи погратися, малий не звернув на нього уваги. Тоді Карлсон відкопили в спідню губу і сказав я не граюся, ти тільки й знаєш, що своє цуценя, а мені хочеться чимось розважитись. Гоніла і Крістер підтримали його. Карлсон миттю перестав супитись. Давайте влаштуємо виставу, запропонував він. Відгадайте, хто найкращий у світі штукар. Малий гоніла й Крістер відразу вгадали, мабуть, Карлсон, що живе на даху. Отже ми домовились, що влаштуємо виставу, сказав Карлсон. Так, відповіли діти. І домовилися, що вхідний квиток коштуватиме один цукерок, вів далі Карлсон. Так, погодились діти. І ще ми домовимось, що всі цукерки підуть на благодійну справу, мовив Карлсон. Хай буде так, сказали діти, трохи здивовано. І що є тільки одна благодійна справа. Догоджати Карлсонові, що живе на даху. Діти ззирнулися, а може, почав Крістер. Ми домовилися, закричав Карлсон, а то я не граюся. Так і домовились. Усі цукерки забере Карлсон, що живе на даху. Крістер і Гуніла помчали на вулицю і розповіли всім дітям, що на горі в малого зараз почнеться велика вистава. І всі, хто мав хоч п'ять ере, Подався до крамнички купувати вхідний цукерок. Потім гуніла стала біля дверей до кімнати малого. Вона відбирала цукерки і клала їх у коробку. На коробці кольоровим олівцем написано На добродійні заходи. Посеред кімнати Крістер поставив один ряд стільці. Там мали сидіти глядачі. Куток кімнати завісили ковдрою, звідти долинав шепіт і собачий гавкіт. Що нам показуватимуть? спитав один хлопчик на ім'я Кіре. Коли якусь дурницю, то я заберу назад свій цукерок. Ні малий, ні Гоніла, ні крістер не любили кіре. Йому завжди щось не подобалося. Та ось нарешті за ковдри з'явився малий. Він тримав на руках цуценя. Зараз ви побачите найкращого в світі штукаря і вчену собаку Альберга, виголосив він. Як вам уже сказали, виступає найкращий у світі штукар, почувся за ковдри голос, і перед глядачами з'явився Карлсон. Голову йому прикрашав циліндр, що належав татові малого, а на плечі Карлсон накинув мамин картатий фартух, зав'язавши його поворозки спереду в розкішний бант. Фартух правив Карлсонові за чорний плащ, такий, як звичайно, носять штукарі. Всі заплескали в долоні, всі крім кіре. Карлсон самовдоволено вклонився, потім скинув з голови циліндри і показав усім, що циліндр порожній, так само, як роблять штукарі. Прошу, шановні панове, переконайтеся, що в циліндрі нічого нема, а нічогісінько». Зараз він витягне звідти кролика, подумав малий. Бо таке він бачив колись у цирку. А то буде дивина, як Карлсон справді витягне з циліндра кролика. Як я вже сказав, тут нічого немає, похмуро далі Карлсон. І не буде, коли ви сюди самі нічого не покладете, додав він. Я бачу, що тут сидять маліни нажери і їдять цукерки. Зараз ми пустимо циліндр по колу і кожен із вас покладе в нього по цукерці. Все це піде теж на благодійну справу. Малий обійшов із циліндром дітей і назбирав трохи цукерок. Тоді віддав циліндра Карлсонові. Чого у ньому дуже торохтить? сказав той, піднімаючи циліндра. Якби він був повний, то так не торохтіло б. Карлсон узяв одну цукерку і засунув до рота. Оце то правдива благодійність, сказав він і почав задоволено жувати. Кіре не поклав у циліндр цукерки, хоч мав їх цілий пакуночок. Отже, мої любі друзі, і ти, кіре, сказав Карлсон. Перед вами вчений собака Альберг, собака, що вміє робити все: телефонувати, літати, пекти булочки, піднімати лапу, одне слово, все. Тієї миті Пудель справді підняв лапу якраз біля стільця, де сидів Кіре і зробив на підлозі калюшку. Ось, бачите, я не перебільшую, сказав Карлсон. Цей пес вміє геть усе. Пхе, мовив кіре і відсунув стільця від калюшки. Таку штуку зробить кожний звичайний собака. От хай цей Альберг трохи поговорить, а це вже буде важче, ха ха. -ха". Карлсон звернувся до цуценят. Хіба тобі важко говорити, Альбергу?» Ні, відповів Альберг, Мені важко говорити лише тоді, коли я курю цигарку. Малий, гоніла й крістер аж підскочили з подиву, бо й справді здавалося, що говорить Альберг. Проте малий все таки подумав, що то просто Карлсонові витівки. Та й добре, бо він хотів мати звичайного пса, а не такого, що вміє говорити. Любий Альбергу», – вів далі Карлсон. Може, ти розповіси своїм друзям, і кіре теж щось із свого собачого життя? «Золюбки!» – погодився Альберг, і він почав оповідати, грайливо вистрибуючи навколо Карлсона. Якось увечері я був у кіно. Еге ж, ти був у кіно, сказав і собі Карлсон. Так і побіч мене на тій самій лаві сиділо дві блохи, вів далі Альберг. Невже? здивувався Карлсон. Так. І як ми після кіно вийшли на вулицю, одна блоха сказала другій Що ми будемо робити? Підемо додому пішки чи поїдемо на собаці? Всі діти вважали, що вистава була гарна, хоч, щоправда, ніяких штук їм не показували, лише Кіре був невдоволений. Скажи йому, нехай він спече булочку, поглузував він. Ти спечеш булочку, Альбергу?» – спитав Карлсон. Альберг позіхнув і ліг на підлогу. Ні, не спечу відповів він. Ага, він таки не вміє пекти булочки, зрадів кіре. Не спечу, бо не взяв із собою дріжджів, – пояснив Альберг. Усім Альберг сподобався, та Кіре не здавався. Тоді нехай він політає, на це не треба дріжджів. – Ти політаєш, Альбергу? спитав Карлсон собаку. Здавалося, Альберг спить, проте він усе таки відповів Карлсонові. Що ж, можу трохи політати, але якщо йти ти будеш зі мною, бо я обіцяв мамі ніколи не літати самому. Тоді ходи сюди, любий Альбергу, сказав Карлсон і взяв цуценя на руки. А за мить Карлсон з Альбергом уже літали. Спочатку вони піднялися під стелю і трохи покружляли навколо лампи, а потім вилетіли крізь вікно. Кіре аж зблід з подиву. Всі діти кинулись до вікна подивитись, як Карлсон і Альберг ширяють над дахом. Проте малий злякано крикнув Карлсоне, Карлсоне, вертайся назад із моїм собакою! І Карлсон послухався. Він зразу вернувся до кімнати і випустив Альберга на підлогу. Альберг стріпнувся. Він мав дуже розгублений вигляд. Можна було подумати, що то його перший політ у житті. Ну, на сьогодні вже годі, більше нема чого показувати, мовив Карлсон. А це тобі, додав він і легенько штовхнув кіре. Кіре не зрозумів, чого Карлсон хоче. Давай цукерок, сказав той. Кіре вийняв свій пакуночок і віддав його Карлсонові, але спершу таки встиг узяти з нього ще один цукерок. Я ще не бачив такого ненажерливого хлопця, сказав Карлсон, потім він занепокоєно оглянувся навколо. А де коробка зі збором на благодійну справу? спитав він. Гуніла пішла по коробку. Вона гадала, що тепер, коли Карлсон має стільки цукерок, він хоч почастує всіх. Та він схопив коробку і заходився рахувати цукерки. П'ятнадцять, сказав він, якраз стане на вечерю. Гей, гоп, діти, я поспішаю. Додому вечеряти. І Карлсон зник за вікном. Діти почали розходитись. Гонілі й Крісторові теж було час додому. Малий залишився з Альбергом, а йому саме цього й хотілося. Він взяв цуценя на руки, сів на стілець і почав нашіптувати йому ніжні слова. Песик лизав його в обличчя, а потім заснув. У вісні він солодко сопів. Та коли повернулася з пральні мама, все жахливо змінилось. Мама ніяк не вірила, що в Альберга немає господаря. Вона зателефонувала по номеру, що був на нашийнику в собаки, і розповіла, що її син знайшов маленького чорного пуделя. Тим часом малий стояв поруч неї з песиком на руках і водно шепотів Любий, добрий Боже, зроби так, щоб це був не їхній собака. Та ба. Виявилося, що песик таки їхній. Знаєш, синку, хто господар Бобі? спитала мама, поклавши трубку. Хлопчик, що зветься Стафан Альберг. Бобі. Здивувався малий. а вже ж так звуть собаку. Стефан півдня проплакав за ним. О сьомій він прийде забрати Бобі. Малий нічого не сказав, тільки трохи зблід, і в очах йому потемніло. Він пригорнув цуценя і зашепотів йому на вухо так, щоб не чула мама. Любий, Альбергу, як би я хотів, щоб ти був мій песик. Проте о сьомій годині прийшов Стафан Альберг і забрав цуценя. А малий лежав на своєму ліжку і гірко плакав. Карлсон приходить на іменини. Настало літо. Навчання в школі скінчилось, і малий лаштувався їхати до бабусі. Але перед цим мала відбутись одна дуже важлива подія малому сповнялося вісім років. О, як довго він чекав на свої іменини. Чи не від самого того дня, коли йому минуло сім років? Дивно, як багато часу минає між днями народження, майже стільки, як між дріздвяними святами. Увечері напередодні іменин малий мав розмову з Карлсоном. Завтра в мене на день народження, сказав малий. Прийдуть гоніла й крістер, і в моїй кімнаті для вас накриють стіл. Малий замок із похмурнів. Я б залюбки запросив і тебе, додав він, але ж. Мама так сердилась на Карлсона, що дарма було й просити в неї дозволу. Карлсон насупився, як ніколи, і заявив Я не граюсь, як ти не запросиш мене, я теж хочу повеселитися. Гаразд, гаразд, приходь, квапливо сказав малий. Ні, хай буде що буде, а він таки поговорить із мамою. Він не буде святкувати іменин без Карлсона. А чим нас пригощатимуть? спитав Карлсон. Він уже перестав супитися. Звісно, тортом, відповів малий, мені спечуть іменинний торт з вісьмома свічечками. О, це добре, втішився Карлсон. Слухай, знаєш, що мені спало на думку? А що? спитав малий. Попроси маму, нехай вона краще спече тобі замість одного торта з вісьмома свічечками, вісім тортів з однією свічечкою. Малий не думав, що мама на таке згодиться. А подарунки ти якісь дістанеш? спитав Карлсон. Не знаю, відповів малий і зітхнув. Він був певен, що, однаково не одержить того, чого найбільше в світі бажає. Собаки мені, мабуть, до віку не подарують, сказав він, але, звичайно, я матиму багато інших подарунків, тому я вирішив бути веселий цілий день і зовсім не думати про пса. Крім того, ти маєш мене, сказав Карлсон, а я ж, сподіваюсь, трохи кращий за собаку. Він схалив на бік голову і глянув на малого. Цікаво було б мені знати, які ти одержиш подарунки. Чи в тебе будуть цукерки? Якщо будуть, то я гадаю, їх треба зразу віддати на благодійну справу. Добре, коли я дістану цукерки, то віддам їх тобі. Малий залюбки зробив би для Карлсона все, особливо тепер, коли вони мали розлучитися. «Карлсоне, післязавтра я на ціле літо їду до своєї бабусі, сказав малий. Спочатку Карлсон посумнів, але потім поважно заявив, Я теж поїду до своєї бабусі, вона набагато бабуся, що за твою. А де твоя бабуся живе? спитав малий. У будинку, де ж іще. Чи ти, може, гадаєш, що в неї немає хати і вона цілу ніч бігає? Більше вони не говорили ні про Карлсонову бабусю, ні про день народження малого, бо було вже пізно, і малий мусив якнайшвидше лягати в ліжко. Щоб не проспати своїх іменин. Настав ранок, малий, прокинувшись, лежав і чекав, що ось-ось відчиняться двері, і всі зайдуть вітати його з іменинним тортом і подарунками. Хвилини спливали страшенно довго, малий уже не міг дочекатися, йому аж млосно стало з нетерпіння. Та ось у передпокої почулася хода, із за дверей долинув спів на многі літа. Двері відчинилися і на порозі з'явилися всі мама, тато, босе і бетан. Малий підвівся на ліжку, і очі в нього заблищали. Вітаємо тебе, любий синку, мовила мама. Вітаємо, проказали всі. І перед малим поставили тацю. На ній був торт з вісьмома свічечками та інші подарунки. Подарунків було багато. Хоч, здається, менше, ніж він, звичайно, отримував на іменини, тільки чотири пакуночки. Малий швидко порахував їх, але тато сказав Може, ти вдень одержиш ще щось, не кончиш усі подарунки діставати вранці. Малий дуже радів своїм чотирьом пакуночкам. У них виявилась коробка кольорових олівців, іграшковий пістолет, книжечка і нові сині штанці. Все йому страшенно сподобалось, які вони гарні і мама, і тато, і босе, і бетан. Ніхто не має таких гарних батьків і таких уважних сестри та брата. Малий кілька разів вистрілив з пістолета. Звук був чудовий. Вся родина сиділа на краю ліжка і слухала, як він стріляє. О, він дуже любив їх усіх. Подумати лише минуло вже вісім років, відколи цей пуцьвірянок з'явився на світ, сказав тато. Так, час збігає, зітхнула мама. А пам'ятаєш, який того дня був дощ у Стокгольмі? Мамо, то я народився тут, у Стокгольмі? спитав малий. Ну, звичайно, в Стокгольмі, відповіла мама. Але ж Босей сей бетан народилися в Мальме, так, у Мальме. А ви, тато, народилися в Гетерборзі?» Ви якось мені казали, «А вже ж!» – відповів тато. А ви, мамо, де народилися? В ескільтуні», – сказала мама. Малий палко обняв її. Яке щастя, що ми всі зустрілися! Всі з ним погодились. Потім вони ще раз проспівали малому на многі літа, а малий ще раз вистрілив з пістолета. І який був луск! Протягом дня він ще не раз стріляв із пістолета, чекав на гостей і все згадував татові слова про те, що, може, в день будуть іще якісь подарунки. На мить він повірив, що станеться диво, йому подарують собаку, але відразу ж зрозумів, що такого не може бути, і навіть вилаяв себе за дурні мрії. Адже він вирішив не думати сьогодні про собаку і бути веселим цілий день. І малий справді був веселий. Зразу ж після обіду мама почала накривати стіл у його кімнаті. Вона прибрала стіл квітами і принесла три найкращі рожеві чашечки. Мамо, сказав малий, треба чотири чашки. Навіщо чотири? здивувалася мама. Малий збентежився. Тепер він мусив признатися, що запросив на іменини Карлсона, хоч мама, звичайно, не буде рада. Карлсон, що живе на даху, також прийде до мене. Сказав малий і твердо подивився мамі в очі. Ох, зітхнула мама. Ну що ж, хай приходить, адже сьогодні твої іменини. Вона погладила малого поросявій голівці. Скільки ще в тебе дитячих вигадок, малий? Навіть не віриться, що тобі вже вісім років. Якого ж ти насправді віку? Я чоловік у розквіті сил, поважно відповів малий, достоту, як Карлсон. Час повільно минав. Уже давно настало те вдень, що про нього казав тато, але ніяких більше подарунків малий не одержав. Та врешті один він таки дістав босей бетан, у них ще не почалися канікули, повернулися зі школи і відразу ж зачинилися в кімнаті босе. Малого туди не пустили. Він чув, як брат і сестра сміялися та шелестіли папером за дверима, і аж лопав з цікавості. За деякий час вони вийшли, і бетан, сміючись, вручила йому паконок. Малий дуже зрадів і хотів зразу розірвати обгортку, але босе сказав спершу прочитай вірша на пакунку. Вони написали вірша великими друкованими літерами, щоб малому було легко читати. Ось що він прочитав. Кожну днину повсякчас ти канючив пса у нас. Тож сестричка й брати ах. Хоч набігалися страх, а купили тобі пса. Це не песик, а краса. Оксамитовий, пухкий, і ласкавий, і м'який, не попросить їсти й пити, буде він тебе любити. Малий стояв, мов укопаний, і не казав ні слова. Ну, а тепер розвеже пакунок, мовив босе. Та малий кинув пакунок на підлогу, і з очей йому бризнули сльози. Чого ж ти малий? Що з тобою? спитала бетан. Не плач, малий, не треба, засмучено сказав босе. Бетан обняла його. Пробач нам, ми тільки хотіли пожартувати, розумієш? Малий рвучко випручався від неї. Обличчя в нього було мокре від сліз. Ви ж знали, схлипнув він. Ви ж знали, що я хотів живого собаку. А ви ще й дратуєте мене. Він побіг до своєї кімнати і впав на ліжко, Босе і бетан кинулися за ним. Прибігла й мама. Малий не слухав, що в неймо казали, він аж тіпався з плачу. Тепер і не були зіпсовані, а він же хотів цілий день бути веселим, навіть коли й не дістане собаки, але одержати в подарунок, ніби на сміх оксаметового песика. Згадуючи про це, малий знову починав ридати і ще глибше ховав обличчя в подушку. Мама, Боса і бетан стояли навколо ліжка малого. Вони теж були зажурені. Треба зателефонувати татові попросити, щоб він прийшов з роботи трохи раніше, сказала мама. Малий плакав. Що з того, що тато прийде додому? Все тепер, здавалося, малому безнадійно смутним, і мене не зіпсовані, і нічим уже не зарадиш. Він чув, як мама пішла телефонувати, але плакав далі. Чув, як через годину прийшов додому тату, але не перестав плакати. Він більше ніколи не буде веселий. Найкраще було б тепер умерти, і тоді босей бетан залишили б собі оксамитового песика, щоб той їм завжди нагадував, яку кривду вони заподіяли своєму маленькому братикові на його іменини, коли він був ще живий. Та ось усі знов зібралися коло його ліжка і тато, і мама, і босе, і бетан. Проте малий ще глибше занурив обличчя в подушку. Слухай, малий, там біля дверей на тебе хтось чекає, сказав тато. Малий не озвався. Тато поторсав його за плече. Чуєш, на тебе в сінях чекає один притель? Ніла або ж крістер, неприязно промормотів малий. Ні, цього разу приятеля звуть Бімбо, сказала мама. Я не знаю ніякого Бімбо, промурмотів малий ще неприязніше. Ти його справді не знаєш, сказала мама, але він дуже хоче познайомитися з тобою. Тієї миті в сінях тоненько заскавчало цуценя. Малий напружив м'язи і вчепився в подушку. Ні, це йому уявляється. Коли цуценя заскавчало ще раз, малий аж підскочив на ліжку. То пес? спитав він. Справжній живий пес. Тоді босе кинувся до сіней і за мить повернувся, несучи на руках. О, мабуть, це все тільки сон, маленьку таксу. Це мій живий песик. прошепотів малий. В очах йому ще й досі блищали сльози. Він простяг руки до Бімбо. Здавалося, малий боїться, що цуценя може кожної миті зникнути, як марево. Але цуценя не зникало. Воно сиділо в малого на руках, лизало йому обличчя, скавчало й гавкало, обнюхувало йому вуха. Бімбо був зовсім зовсім живий. Тепер ти радий, малий? запитав тато. Малий тільки зітхнув. Як можна таке питати? Він був такий щасливий, що йому аж защеміло десь середині, чи то в душі, чи в животі, а може, так завжди буває, коли ти по-справжньому щасливий. А той оксаметовий песик буде іграшкою для Бімбо. Добре, малий? спитала бетан. Мої гадки не мали тебе дратувати так жорстоко, додала вона. Малий усе забув. Крім того, він не дуже дослухався до її слів, бо саме розмовляв з Бімбо. Бімбо, любий Бімбо, ти мій собака, потім він сказав мамі. Мені здається, що Бімбо куди кращий за Альберга, адже такси найкращі в світі собаки. Та ось малий згадав, що скоро мають прийти гоніла Крістер. О, він навіть не уявляв собі, скільки радощів дасть йому цей день. Подумати тільки, адже гоніла і Крістер зараз побачать, що він має собаку. Цього разу справді свого власного собаку, та ще й такого гарного, найкращого в світі. Але раптом він занепокоївся: Мамо, а я можу взяти бімбо, коли їхатиму до бабусі. «А вже ж, ти повезеш його ось у цьому кошику, відповіла мама і показала на маленького кошика, що його босе приніс із сіний разом з цуценям. Добре, зрадів малий, пролунав дзвінок. Це прийшли гоніла і крістер. Малий кинувся їм назустріч і закричав Мені подарували собаку, я тепер маю власну собаку. «Гляньте, який чудовий. вигукнула гуніла, але потім похопилась і сказала Вітаємо тебе, ось подарунок від крістера і від мене. І вона дала малому пакуночок із цукерками. Потім знов кинулася до Бімбу і закричала О, який же він гарненький. Малому було приємно слухати такі слова. Майже такий гарний, як Йофа, мовив Крістер. Навіть кращий, сказала гуніла, і куди кращий за Альберга. Еге ж, за Альберга кращий, погодився Крістер. Малий подумав, що і й і крістер чудові приятелі, і він запросив їх до іменинного столу. Мама саме наставила там повно повнісінько смачних бутербродів з шинкою та сиром. І цілу купу тістечок, а посеред столу поставила іменинний торт з вісьмома свічечками. Потім вона принесла з кухні великий глечик гарячого шоколаду і почала наливати його в чашки. Мене чекатиме мона Карлсона? обережно спитав її малий. Мама похитала головою. Ні, я гадаю, що не варто на нього чекати, бо, знаєш, малий, я майже певна, що він сьогодні не прийде. І взагалі махни на нього рукою адже тепер у тебе є бімбо. Звісно, тепер у малого був бімбо, але все одно він хотів, щоб Карлсон прийшов на його свято. Гуніла і крістер сіли до столу, і мама почала пригощати їх бутербродами. Малий поклав бімбо в кошик і також сів до столу. Потім мама вийшла, залишивши дітей самих. Босе просунув носа в двері й гукнув Не з'їжте весь торт, залиште й нам з бетан покуштувати. Добре, залишимо по шматочку, пообіцяв малий, хоч це й несправедливо, адже ви стільки з'їли імениних тортів, поки мене ще не було на світі. Тільки гляди, щоб мені залишив великий шматок, додав босей, зачинив двері. Тієї ж миті за вікном почулося годіння, і до кімнати влетів Карлсон. Ви вже сіли до столу, закричав він. Мабуть, уже все поїли. Малий заспокоїв його, мовляв, є ще всього доволі. От і добре, мовив Карлсон. А хіба ти не привітаєш малого з днем народження? здивувалася гуніла. Ага, вітаю, сказав Карлсон. Де мені сісти? Мама так і не поставила для Карлсона чашки. Коли він помітив це, то відкопили в спідню губу і насупився. Я не граюся, це несправедливо. Чому мені не поставили чашки? Малий квапливо віддав йому свою чашку, а сам тихенько пробрався до кухні і приніс собі іншу. Мені подарували собаку, Карлсоне, сказав він, повернувшись до кімнати. Ось він лежить, його звуть Бімбо». і малий показав на Бімбо, що спав у кошику. Що ж, дуже приємно, сказав Карлсон. Подай мені той бутерброд і, і отой, і ще отой. О, я й забув, раптом вигукнув він. Я також приніс тобі подарунок найкращий у світі подарунок. Він витяг з кишені штанів свищика й подав малому. Тепер ти зможеш свистіти своєму Бімбо, сказав він. Я завжди свищу своїм собакам, хоч мої собаки звуться Альбергами і вміють літати. Усі собаки звуться Альбергами? — спитав Крістер. Еге ж, уся тисяча, відповів Карлсон. А може, час уже братися до торта? Дякую, любий, дорогий Карлсона за свищик, сказав малий. Мені буде дуже приємно свистіти бімбо. Пам'ятай, що часом я позичатиму в тебе свищика, може, навіть дуже часто, сказав Карлсон і раптом занепокоєно спитав. До речі, ти не одержав у подарунок ніяких цукерок? Звичайно, одержав, відгоніли крістера. Їх відразу треба віддати на благодійну справу сказав Карлсон і засунув пакуночок собі до кишені. Потім знову узявся до бутербродів. Гунілі, крістерові й малому теж довелося поспішати, щоб не лишитися голодними. На щастя, мама приготувала всього дуже багато. Тим часом у вітальні зібралася мама, тато, босей бетан. Чуєте, як тихо сидять діти? сказала мама. Я дуже рада, що малий нарешті дістав собаку. З ним, звісно, буде багато мороки, але що вдієш? Тієї миті з кімнати малого долину сміх і розмова, і тоді мама запропонувала Ходімо, подивимось на них, вони такі симпатичні дітлахи. Ходімо, справді ходімо, підхопила бетан. І ось вони всі, мама, тато, босей, бетан, пішли подивитися, як малий святкує свої іменини. Двері відчинив тато. Але перша зойкнула мама, бо вона перша побачила невеличкого чоловічка, що сидів за столом побіч малого. Я зараз зумлію», – сказала мама. Тато, Босе і бетан тільки мовчки дивилися на чоловічка. Бачите, мамо, Карлсон усе таки прийшов, весело сказав малий. О, які в мене чудові іменини! Товстий чоловічок витер крем з уст пухкою ручкою і так завзято почав махати нею татові, мамі, босей, бетан, що крем полетів аж на стіну. Гей, гоп. гукнув він. Досі ви ще не мали честі познайомитися зі мною. Мене звати Карлсон, що живе на даху. Гей, гуніло, знай міру, я теж хочу торта. І Карлсон схопив за руку гонілу, що саме брала собі шматочок торта і змусив її покласти його назад. Ніколи ще не бачив такого ненажарливого дівчиська, сказав він і поклав собі на тарілку великий шматок. Найкращий у світі поїдач тортів це Карлсон, що живе на даху, додав він і весело засміявся. Нам ліпше піти свіси, прошепотіла мама. Еге ж, ліпше не заважайте мені, сказав Карлсон. Обіцяй мені одну річ, звернувся тато до мами, коли вони опинилися за дверима. Обіцяйте мені всі, і ти, босе, і ти бетан. Обіцяйте нікому не розказувати про те, що ви тут бачили. Нікому. Чому, тату? здивувався босе. Бо нам ніхто не повірить, сказав тато. А як і повірить, то потім ціле життя не матимемо спокою. І тато, і мама, бо сей Бетан пообіцяли одне одному, що ніколи нікому не розкажуть про те, якого собі малий знайшов дивного приятеля. Вони дотримали слова. Ніхто від них не почув нічого про Карлсона, що живе на даху. Тому Карлсон спокійно живе собі й далі в своїй хатці, і ніхто про це не знає, хоч його хатка стоїть на звичайнісінькому даху звичайнісінького будинку, на звичайнісінькій вулиці в Стокгольмі. Тому Карлсон і досі спокійно собі гуляє, де захоче, і жартує з людей, а жартувати Карлсон любить. Бо ж він, як ви знаєте, найкращий у світі жартун. Коли вже скінчилися бутерброди, тістечка і цілий торт, коли вже гуніла й крістер пішли додому, а Бімбо солодко спав, малий нарешті почав прощатися з Карлсоном. Карлсон сидів на вікні, готовий летіти. Фіранка тихо колихалася на повітрі, а вечір був теплий теплий, бо вже настало літо. Любий, дорогий Карлсоне, адже ти й далі житимеш на нашому даху, як я приїду від бабусі, правда? спитав малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Житиму, якщо тільки моя бабуся не затримає мене. Але я цього не певний, бо вона вважає, що я найкращий у світі онук. «Ти справді найкращий у світі онук? запитав малий. Звісно, а хто ж іще? Хіба ти можеш назвати когось іншого? сказав Карлсон. Та ось він покрутив за на животі приблизно проти пупа, і моторчик загудів. Коли я повернуся, ми з'їмо ще багато, багато тортів, адже від торта не товстішають!» – гукнув він. Гей, гоп, малий! Гей, гоп, Карлсоне! гукнув у відповідь малий, і Карлсон полетів. Проте в маленькому кошику коло ліжка малого солодко спав Бімбо. Малий нахилився над ним і ніжно погладив його по голові за смаговою рукою. Бімбо. Завтра ми поїдемо до бабусі, сказав він. На добраніч, Бімбо. Спи спокійно, Бімбо. Астрид Ліндгрен. Малий і Карлсон, що живе на даху. ЧАСТИНА 4. Карлсон прилітає ЗНОВ. Знов УДОМА В селі було чудово. Малий цілими днями грався і майже не згадував про Карлсона. Та як канікули скінчилися, і він повернувся до Стокгольма, то тільки напереступив поріг. Зразу спитав Мамо, а ви ні разу не бачили Карлсона? Ні, не бачила адже він полетів собі геть. Навіщо ви так кажете? дорікнув їй малий. Я хочу, щоб він і далі жив на даху. Він повинен вернутися. Але ж ти маєш тепер Бімбо, намагалася заспокоїти його мама. Вона гадала, що пораб уже малому забути про Карлсона. Малий погладив бімбо. Звісно, Бімбо дуже гарний, але він не має пропелера і не може літати, та й гратися з Карлсоном цікавіше. Малий помчав до своєї кімнати і відчинив вікно. Карлсоне, ти там? гукнув він з усієї сили. Проте відповіді не було. А на завтра малого почалось навчання в школі. Тепер він був у другому класі. Після обіду він щодня сидів у себе в кімнаті і готував уроки. Вікно малий тримав відчинене, щоб почути, коли часом загоде щось так, як Карлсонів моторчик. Проте гули тільки машини на вулиці, та ще інколи літаки, пролітаючи над дахами. А Карлсонового моторчика так і не чути було. Він таки полетів геть, сумно зітхав малий і ніколи вже не повернеться. Вечорами хлопчик лежав і думав про Карлсона, а часом і схлипував нишком під ковдрою, щоб ніхто не бачив. Так минали дні то школа, то уроки, а Карлсона все не було. Якось надвечір малий сидів у кімнаті і давав лад своїм маркам. В альбомі в нього зібралося вже багато марок, але частину ще треба було наліпити. Малий узявся ліпити їх і швидко впорався. Лишилася тільки одна марка, найкраща. Її він відклав на останок. То була німецька марка з червоною шапочкою і вовком. Вона страх як подобалась малому. Він поклав її перед собою на столі і враз почув за вікном гудіння. Таке гудіння, немов о, справді, схоже на Карлсонове. І то таки був Карлсон. Він шугнув просто у вікно й вигукнув Гей гоп, малий! Гей гоп, Карлсоне! гукнув малий. Він схопився з місця радий радісінький і стежив, як Карлсон двічі облетів лампу під стелею і врешті приземлився перед ним. Тільки но Карлсон спинив моторчика, крутнувши за гудзика на животі, як малий кинувся обіймати його. Та Карлсон відіпхнув його пухкою ручкою і сказав Спокійно, тільки спокійно, Не в тебе чогось попоїсти, наприклад, тюфтельок або, може, торта з кремом. Малий похитав головою. Ні, мама сьогодні не смажила тюфтельок, а торт у нас буває тільки на іменини. Карлсон пирхнув. І що це за люди, тільки на іменини, а коли приходить давній приятель. Що не бував місяцями. Твоїй мамі годилося подумати, чим його зустріти. Так, але ж ми не знали, почав малий. Не знали, обурився Карлсон. Ви повинні були сподіватися, повинні були сподіватися, що я можу прилетіти сьогодні. І твоїй мамі вже цього мало бути досить, щоб вона одною рукою ліпила тюфтельки, а другою підбивала крем. На підобідок у нас сьогодні була ковбаса, знітився малий. Може, хочеш. Ковбаса, коли приходить давній приятель, що не був місяцями? Карлсон знову пирхнув. Ну, звісно, як зв'яжешся з такою родиною, то навчишся обходитись аби чим. Неси сюди ковбасу. Малий щодуху помчав до кухні. Мама не було вдома, пішла до лікаря, і він не міг її спитатися за ковбасу. Але ж як було не пригостити Карлсона. На тарілці лежало ще п'ять кружалець, і малий забрав їх усі. Карлсон накинувся на ковбасу, мов шуліка. Він напхав повен рот і начебто був цілком задоволений. Ну, сказав він, щоб ковбаса мені страшенно смакувала, не можу сказати. Звісно, це не те, що тюфтельки, але від декого чогось путнього годі й чекати. Малий збагнув. Що то він дехто, тому швидко звернув мову на інше. Гарно тобі було в бабусі? запитав він. Так гарно, що й сказати не можна, тому я й не думаю нічого казати, відповів Карлсон, жадібно вминаючи ковбасу. Мені також було гарно, сказав малий і почав розповідати Карлсонові, що він робив у бабусі. Моя бабуся така добра, така ласкава. Ти б навіть не повірив, як вона зраділа, коли я приїхав. Вона страх як міцно обняла мене. Чого це? здивувався Карлсон. Бо вона любить мене, розумієш, пояснив малий. Карлсон перестав жувати. Ти, звісно, не віриш, що моя бабуся любить мене ще дужче, га? Не віриш, що вона кинулась до мене і обняла мене так, що в мене аж лице посиніло, тільки з великої любові до мене. Не віриш, га? То я тобі скажу, що моєї бабусі руки немов залізні, і якби вона притиснула мене ще на сто грамів дужча, то я б не сидів тепер тут, бо було б по мені. Невже? здивувався малий, я кажу тебе бабуся, що так обнімає. Він сказав Карлсонові, що його бабуся не обіймає так міцно, але все таки любить його і завжди ласкава з ним. Хоч вона часом буває найдокучливіша в світі, докінчив малий, трохи подумавши, ходить і надокучає, то загадує міняти шкарпетки, то забороняє битися з ласе Янсоном, то ще щось. Карлсон відсунув від себе порожню тарілку. І ти, звісно, не віриш, що моя бабуся ще надокучливіша, га? Не віриш, що вона накручувала будильника і схоплювалася щодня о п'ятій годині, щоб мати час надокучати мені. То я мушу міняти шкарпетки, то не повинен битися з ласе Янсоном. Ти знаєш ласе Янсона? здивувався малий. Ні, хвалити Бога. То чого ж твоя бабуся казала? почав малий. Тому що вона найдокучливіша в світі, заявив Карлсон. Збагнув нарешті. Ти справді бився з Лосе Янсоном і ще й насмілюєшся казати, що твоя бабуся найдокучливіша в світі. Ні, хвалити бога, я знаю свою бабусю. Вона може торочити цілісінький день, щоб я не бився з Лосе Янсоном, хоч я ніколи не бачив того хлопчиська і ще раз сподіваюся, що ніколи й не побачу. Малий замислився ото де вона. Він так не любив, як бабуся надокучала йому, а тепер раптом доводиться ще й сперечатися з Карлсоном і виставляти бабусю докучливішою, ніж вона була насправді. Як тільки я ледь ледь мочив ноги, вона починала надокучати, щоб я змінив шкарпетки, сказав малий. Карлсон кивнув головою. І ти, звісно, не віриш, що моя бабуся теж хотіла, щоб я міняв шкарпетки, га? Не віриш, що вона бігла через усе село, як тільки я ступав десь у калюжу і надокучала. Зміни шкарпетки, любий Карлсоне, зміниш шкарпетки! Не віриш, га? Та, може, й було таке, нерішуче погодився малий. Карлсон притиснув його до стільця і став перед ним, узявши руки в боки. Ні, ти таки не віриш. Та послухай но, ну, я розповім тобі, як усе було. Я вийшов з дому і подався до калюжі, збагну, і мені було там дуже гарно. І раптом прибігає бабуся і кричить так, що чути на все село Зміниш карпетки, любий Карлсоне, зміниш карпетки. А ти що сказав? спитав малий. Сказав, що не мінятиму, бо я найнеслухняніший у світі онук, заявив Карлсон, а потім я втік від бабусі і видряпався на дерево, щоб мати спокій. І що? Вона, мабуть, була спантеличена? спитав малий. Видно, що ти не знаєш моєї бабусі, мовив Карлсон. Вона полізла за мною. На дерево? здивувався малий. Карлсон кивнув головою. «Ти, звісно, не віриш, що моя бабуся може лазити по деревах, га? Та слухай, щоб надокучити, вона видрипається куди завгодно. Зміни карпетки, любий Карлсоне, зміниш карпетки. В казала вона, добувшись до тієї гілячки, де я сидів. І що ж ти зробив? спитав малий. А що я мав робити? мовив Карлсон. Змінив шкарпетки. Іншої ради не було. Високо на дереві, на тоненькій гілячці, я сидів і міняв шкарпетки, хоч уважив своїм життям. Ха ха, -ха, -ха! оце вже ти брешеш, засміявся малий. На дереві в тебе не було чого міняти. Ну, так і зовсім дурний, сказав Карлсон. Як це в мене не було чого міняти? Він підтягнув штани і показав короткі товсті ніжки в смугастих шкарпетках. А це що? спитав він. Може, це не шкарпетки? Пара шкарпеток, коли не помиляюсь. І хіба я не сидів на гіляці і не міняв ліву шкарпетку на праву ногу, а праву шкарпетку на ліву, га? Може, я не зробив так, щоб тільки догодити своїй старенькій бабусі. Але ж від того ноги в тебе не стали сухіші сказав малий. А хіба я казав, що стали сухіші? спитав Карлсон. Казав, га? Ні, але ж тоді, Заднувся малий, тоді ти даремно міняв шкарпетки. Карлсон кивнув головою. Тепер ти розумієш, чи я бабуся, найдокучливіша в світі? Твоя надокучає, бо мусить надокучати, мавши такого клятенного онука, як ти. А моя. Найдокучливіша в світі, бо надокучає зовсім без потреби. Можеш ти врешті збагнути це своїм куцим розумом, га? Та враз Карлсон зареготав і легенько штовхнув малого в бік. Гей гоп, малий, давай махнемо рукою на своїх бабусь. Я гадаю, що тепер нам треба розважитись. «Гей, гоп, Карлсоне, я теж так гадаю, сказав малий. Тобі не подарували ще одної парової машини? спитав Карлсон. Пам'ятаєш, як нам було весело, коли ми першу підірвали. Ти не маєш нової машини, щоб ми знов її підірвали. Проте малому більше не купували парової машини. Карлсон був дуже невдоволений, аж раптом він побачив пилосос, що його мама, на щастя, забула в кімнаті малого, коли недавно прибирала. Радісно скрикнувши, Карлсон підскочив і вставив штепсель у розетку. Відгадай, хто найкращий у світі пилососник? спитав він і ревно взявся до роботи. Я не граюсь, якщо трохи не приберу тут. До цієї занехайної кімнати треба рук, а яке щастя, що тут я найкращий у світі пилососник. Малий знав, що мама прибирала як слід у кімнаті і сказав про те Карлсонові, але той узяв його наглум. Кожному відомо, що жінки з такими машинами не вміють обходитись. Ні, пилососом ось як треба орудувати, мовив він і націлився трубкою на тонку білу завісу. Завіса зашелестіла й наполовину смокталася в трубку. Облиш. закричав малий. Завіса дуже тонка й порветься в пилососі, облиш. Карлсон здвигнув плечима. Якщо ти хочеш жити в пилюці й бруді, то про мене. Не вимикаючи пилососа, він шарпнув завісу. Проте вона міцно застрягла в трубці. Пилосос не відпускав її. Не втримаєш і не пробуй, сказав Карлсон до пилососа. Або тут є Карлсон, що живе на даху, найкращий у світі витягач. Він шарпнув ще дужче і нарешті витяг завісу. Вона була геть чорна, та ще й трохи вистріпана. Ох. «На що стала схожа за зажурився малий. Глянь, вона вся в пилюці. «Отожбо, бо, а по-твоєму її не треба чистити, малий нечупару, мовив Карлсон. Він поплескав малого по голові. Але ти не журися, з тебе ще може вийти чудовий хлопець, хоч ти й такий бруднуля. Найперше я тебе трохи почищу, чи, може, мама вже чистила тебе? Ні, мене вона справді не чистила, відповів малий. Карлсон обурився. Ох, ви тільки гляньте на тих жінок. вигукнув він. Прибирати всю кімнату і забути найбруднішу річ. Ану ходи, почнемо з вух. Малого ще ніколи не чистили пилососом. Йому було страх, як лоскітно, він аж пищав зі сміху. Карлсон узявся до нього як слід. Він почистив малому вуха, чуба, провів щіткою по шиї, під пахвами, по спині й по животі. І врешті по ногах. Це зветься осіннє прибирання, мовив Карлсон. Коли б ти знав, як воно лоскочиться, сказав малий. От от, за це ти повинен заплатити окремо. Після того малий хотів зробити осіннє прибирання Карлсонові. Тепер моя черга, ходи, я вичащу тобі вуха, сказав він. Немає потреби, заявив Карлсон. Адже я мив їх торік у вересні. Тут є речі, що їх швидше треба почистити, аніж мене. Він оглянувся по кімнаті і помітив на столі Марку. Скрізь валяються сміття та всякі непотрібні папірці, мовив Карлсон, і не встиг малий крикнути, як пилосос проковтнув Марку з червоною шапочкою. Малий був у розпачі. Моя Марка. закричав він, ти всмоктав червону шапочку. Я тобі ніколи цього не подарую. Карлсон вимкнув полосос і схрестив руки на грудях. Вибач, сказав він. Вибач мені за те, що я добрий, послужливий, охайний чоловічок, хочу все робити якнайкраще. Вибач мені за це. Здавалося, що він ось ось заплаче. Хоч як би я старався, усе даремно, вів далі він тремтячим голосом. Я ніколи ні від кого не мав подяки. Тільки лайку та лайку. О, сказав малий, не бери цього до серця, але розумієш, червона шапочка. А що то за стара червона шапочка? Чого ти за нею так побиваєшся? спитав Карлсон уже звичайним голосом. Вона була намальована на Марці, сказав малий, то моя найкраща Марка. Карлсон хвилину стояв тихо і щось обмірковував. Та ось очі йому заблищали, і він хитро всміхнувся. Відгадай, хто найкращий у світі вигадник, і відгадай, у що ми гратимемось. У червону шапочку й вовка. Пилосос буде вовком, а я мисливцем, що приходить і розпорює йому живіт. І гульк, звідти з'являється червона шапочка. Він заклопотано озирнувся навколо. У тебе немає сокири? Ці полососи тверді, як залізо. Малий не мав сокири і радий був, що не мав. Можна відчинити полосос і уявити собі, ніби ти розпоров вовкові живота. Можна, якщо хочеш сфальшувати, відповів Карлсон. Я не звик так розпорювати вовка, та коли вже в цій поганій хаті немає ніякого мотлуху, то нехай будемо прикидатися. Він наліг животом на полосос і вчепився в його душку. Ти дурню! вигукнув він. Навіщо смоктав червону шапочку? Малому здавалося, що Карлсон поводиться надто по-дитячому, граючись у таку гру, та однаково йому було весело дивитися на нього. Спокійно, тільки спокійно, люба, червона шапочка!» – казав далі Карлсон. Одягай шапочку і галоші, бо я тебе зараз випущу. Він відчинив полосос. І все, що там було, висипав на килим. Вийшла велика сіра брудна купа. Ой, треба було спорожнити його в паперову турбинку, сказав малий. В паперову турбинку? Хіба в касті, так? мовив Карлсон. Хіба в касті мисливець розпорює вовкові живота і витягає червону шапочку в паперову турбинку, га? Ні, відповів малий. Звичайно, ні. Ну то й мовчи, сказав Карлсон. Не вигадуй того, чого в касті немає, а то я не граюся. Більше він нічого не міг сказати, бо з вікна повіяв вітер, і йому в ніс набилося повно пилюки. Карлсон не витримав і чхнув. Чхнув просто в сіру кубку. І тоді звідти знявся вгору малесенький папірець і впав якраз малому до ніг. Глянь, та це ж червона шапочка, втішився малий і хутко схопив запорошену Марку. Карлсон був задоволений. Ось що я зробив, мовив він. Раз чхнув і все владнав. Тепер ти вже, мабуть, не репетуватимеш через свою червону шапочку. Малий витер Марку, він був дуже радий. Та ось Карлсон чхнув у друге, і хмара пилюки знову знялася з підлоги. Відгадай, хто найкращий у світі чхач, мовив Карлсон. Я можу чхати, аж доки вся пилюка ляже туди, де вона й була раніше. Чекай, зараз побачиш. Проте малий не слухав його. Він поспішив наклеїти свою марку. А серед хмари пилюки стояв Карлсон і чхав, він чхав і чхав, а коли скінчив, то майже вся купка пилюки зникла з підлоги. Бачиш, і не треба ніякої паперової торбинки. Мовив Карлсон, тепер уся курява лежить там, де й завжди. І всюди лад, як я й хотів. Я не граюся, коли трохи не приберу ще й у себе. Та малий дивився тільки на свою марку. Він уже наклеїв її, і вона була така гарна. Тобі що, прочистити ще раз вуха? спитав Карлсон. Ти не чуєш? Що ти сказав? спитав малий. Я сказав, що не маю наміру надсаджуватися тут, аж доки на труму золі. Я в тебе поприбирав, тож тобі годилося піти зі мною на гору і поприбирати в мене. Малий відсунув альбом з марками Піти з Карлсоном на дах, та це ж його найпалкіша мрія. Він тільки один раз був у Карлсона на горі, в його хатці на даху, тоді мама щинила страшенний галас і послала пожежника зняти його вниз. Малий міркував. Адже це було так давно, він тепер став набагато більший і може вилізти на який завгодно дах. Та чи зрозуміє його мама, от що цікаво. Спитати він не може, бо її ж нема вдома, та, мабуть, краще й не питати. Ну, то ти йдеш зі мною, квапив його Карлсон. Малий ще раз усе зважив. А коли ти впустиш мене, як ми летітимемо? стурбовано спитав він. Карлсона це нітрохи не лякало. Дурниці, не варто й згадувати, мовив він. На світі так багато дітей одним більше, одним менше. Малий розсердився. Ніякі це не дурниці. Якщо я полечу вниз. Спокійно, тільки спокійно, перебив Карлсон і поплескав його по голові. Ти не полетиш униз, я триматиму тебе так міцно, як моя бабуся, бо, хоч ти й усього тільки брудний, хлопчисько, все одно я люблю тебе. А надто ж тепер. Після осіннього прибирання. Він ще раз поплескав малого. Еге ж, дивно, але я люблю тебе, хоч ти й дурний, хлопчисько. Почекай, хай ну, ми прилетимо на дах. Тоді я тебе так обійму, що в тебе аж обличчя посиніє. Точнісінько, так, як обіймає моя бабуся. Карлсон покрутив за гудзика на животі і міцно схопив малого. Моторчик загув. Вони полетіли крізь вікно і піднялися в голубе небо. Порвана завіса сколихнулася на протязі, немов хотіла сказати їм до побачення. У Карлсоновій хатці Хатка, що стоїть на даху, може бути справді затишна, особливо така, як Карлсонова. Його хатка має зелені віконниці і східці чи пак ганочок, де дуже гарно сидіти. Вечорами, сидячи на ганочку, можна дивитися на зорі, а вдень пити сік та їсти тістечка, звісно, коли вони є. Вночі можна спати на ганочку, якщо в кімнаті надто парко, а вранці прокинутись і побачити, як над дахами ген за естермальмом сходить сонце. А вже ж, то справді затишна хатка, і стоїть вона дуже зручно. Між димарем і протипожежним муром, так що її нелегко й побачити. Хіба що хтось навмисне ходитиме по даху й загляне за димар, але тут і мало хто заглядає. Тут на горі все якесь не таке, сказав малий, коли Карлсон злетів з ним на ганочок перед хаткою. Еге ж, хвалити бога. Малий оглянувся навкруги. Так багато дахів. Багато кілометрів дахів сказав Карлсон, де можна ходити й жартувати до не схочу. І ми з тобою трошки пожартуємо, еге ж? радісно спитав малий. Він згадав, як йому було цікаво минулого разу, коли вони з Карлсоном розважалися на даху. Проте Карлсон суворо глянув на нього. Аби тільки не довелося прибирати, га? Спершу я висотав собі всі жили, щоб хоч трохи дати лад у твоїй кімнаті. А потім ти будеш тинятися жартувати до вечора. Ти на це розраховуєш? Малий взагалі ні на що не розраховував. Я залюбки допоможу тобі прибирати, якщо треба, сказав він. Отож, бо, заспокоївся Карлсон. Він відчинив двері і малий зазирнув, як живе найкращий у світі Карлсон. Звичайно ж, допоможу, якщо треба, і враз малий замовк, витріщивши очі. Таки треба, по хвилі докінчив він. У Карлсоновій хаті була тільки одна кімната, в кімнаті стояв столярний верстат, де Карлсон майстрував, їв і клав усякий мотлух. Ще була в кімнаті дерев'яна канапа, щоб спати на ній, стрибати на ній і ховати в неї всякий мотлух, і два стільці, щоб сідати на них, класти всякий мотлох і підставляти їх, коли треба було сховати якийсь мотлох до шафи. Та в шафу ніщо вже не влазило, бо вона була повна мотлуху. Не такого, як лежав на підлозі, висів на гвістках по стінах, а зовсім іншого. Дуже багато мотлуху. Ще в Карлсона був коминок, теж повен усякого мотлуху, і залізні градки, де можна берети їжу. Вгорі на полиці також було повно мотлуху, зате на стелі майже нічого не висіло. Тільки свердло та торбина горіхів, та пугач, та обценьки, та пара капців, та рубанок, та Карлсонова нічна сорочка, та ганчірка, та гачки, та маленька валізка, та торбинка сушених вишень, а більше нічого. Малий довго стояв на порозі і роззирався на всі боки. Що, тобі аж дух захопило? спитав Карлсон. О, тут є мотлоху, не те, що в тебе, тут є майже всякий мотлох. ж, тут багато мотлуху, погодився малий, але ти начебто хотів прибирати. Карлсон кинувся на канапу і зручно вмостився на ній. Ти мене зле зрозумів, сказав він. Я не хочу прибирати. Це ти хочеш прибирати після того, як я так натомився в тебе, правда ж? І ти мені зовсім не допоможеш? стурбовано спитав малий. Карлсон улівся на подушку і замогикав пісеньку, як людина, що тішиться відпочинком. Звісно, я допоможу тобі, сказав нарешті він. Ну, тоді чудово, зрадів малий, а я вже боявся, що ти. Звісно, допоможу, перебив Карлсон. Я співатиму тобі, поки ти прибиратимеш, і підбадьорюватиму тебе. І гей-гей, усе піде як у танці. Малий не був певний того, за своє життя він не дуже наприбирався. Звичайно, він, як годиться, складав свої іграшки, мамі досить було тільки нагадати йому три, чотири чи п'ять разів, тоді він ховав їх, навіть якщо вважав, що то важка і непотрібна робота. Але прибирати в Карлсона було зовсім не те. Що чого мені починати? спитав він. Дурний, звичайно, з горіхового лушпиння, – сказав Карлсон. Дуже прибирати нема потреби, бо я весь час пильно стежу, щоб був лад, і не даю лушпиню знов пустити парустки. Тобі треба тільки ледь ледь підмести. Горіхова лушпиня валялася на підлозі поміж купами помаранчевих шкірок, кісточок з вишень, шкірок з ковбаси, клаптів паперу, надпалених сірників тощо. Самої підлоги не було видно. А в тебе нема пилососа? спитав малий, подумавши хвилину. Видно було, що питання не сподобалося Карлсонові, він невдоволено глянув на малого. Можу тобі сказати, що дехто страх, який ледачий. Я маю найкращу в світі мітлу і найкращу в світі лопатку, та вони не гудяться деяким ледарям. Ні, їм давай пилосос, щоб самим не довелося нічого робити. Карлсон пирхнув. Я міг би мати тисячу пилососів, якби захотів. Але я не такий ледачий, як дехто. Я люблю працю. Я теж люблю, виправдовувався малий, але. Та врешті в тебе ж немає електрики до пилососа. Він похопився, що Карлсонова хатка зовсім не сучасна. Ній не було ні електрики, ні водогону. Вечорами Карлсонові доводилося світити гасову лампу, а воду він брав із діжечки, що стояла на розі під ринвою. І смітника ти теж не маєш, сказав малий, хоч він тобі найдужче потрібен. Я не маю смітника? спитав Карлсон. Що ти вигадуєш? Замітай лишень, і я покажу тобі найкращий у світі смітник. Малий зітхнув. Тоді взяв мітлу і заходився замітати. Карлсон лежав, заклавши руки за шию, і задоволено стежив за малим. Потім заспівав йому, як і обіцяв, Ясне сонце спати плине, та лиш той, хто не лінився, хто в роботі натомився, солодко спочине. Саме так воно є, сказав Карлсон і вгніздився ще зручніше на подушці. Далі знов заспівав, а малий усе замітав та й замітав. Раптом Карлсон сказав, поки ти ще замітаєш, то міг би зварити мені кави. Я? здивувався малий. Так, будь ласка, мовив Карлсон. Але я не хочу, щоб ти через мене перепрацьовувався. Ти тільки розпали вогонь у каміні, принеси трохи води і звари каву, а питиму я вже сам. Малий неприязно глянув на підлогу, що нітрохи не стала частіша. Може, ти сам опорався із кавою, поки я позамітаю, сказав він. Карлсон тяжко зітхнув. І де беруться такі ледарі, як ти, сказав він. Ти ж однаково крутишся, то не вже так важко зварити трохи кави? Ні, звичайно, не важко, погодився малий. Мушу тільки сказати, що. А ти нічого не мусиш казати. Перебив Карлсон, не завдавай собі зайвого клопоту. Натомість спробуй стати хоч трохи в пригоді тому, хто геть виснажився, дбаючи про тебе, вичистив пилососом вуха, і я вже й забув, що ще. Малий відклав мітлу, взяв відро і побіг по воду. Потім набирав трісок із дровітні і набив ними камін. Та, хоч як він намагався розпалити їх, а все дарма. Я не маю навички. Виправдовувався малий. Може, ти тільки розпалиш і все? Нічого не вийде, мовив Карлсон. Якби я був на ногах, то інша річ. Я б тоді показав тобі, як треба розпалювати дрова. Але ж тепер я випадково лежу. То невже ти хочеш, щоб я все за тебе робив? Ні, малий не хотів такого. Він ще раз спробував розпалити дрова, і раптом у коменку затріщало й загуло. Горить, вдоволено сказав він. От бачиш, треба було лише трошки докласти рук, мовив Карлсон. Тепер тільки насип кави, наготуй гарненьку тацю, дістань кілька булочок і замітай собі далі, поки закипить. А ти певний, що сам зможеш напитися кави? спитав малий. Далебі, він теж міг бути часом ущипливий. Еге ж, кави я вже сам нап'юся, сказав Карлсон. Але й ти можеш трошки скуштувати, бо я надзвичайно гостинний. І коли малий позамітав і позбирав усе горіхове лушпиння, і кісточки з вишень, і клапті паперу у старе відро, тоді вони з Карлсоном посідали на канапі і заходилися пити каву. До кави вони з'їли багато булочок. Малий пив каву, і йому було дуже гарно в Карлсоновій хатці, хоч він і стомився, поки її позамітав. Де ж твій смітник? спитав малий, коли проковтнув останній шматок булочки. Зараз я покажу тобі, відповів Карлсон. Бери відро й ходи. Він вийшов на ганочок. Он, показав він униз на рештак. Як? Що ти маєш на думці? здивувався малий. Зійди вниз, там найкращий у світі смітник. Ти хочеш, щоб я висипав сміття на вулицю? Здивувався малий. Так не можна робити. Карлсон потягнув до себе відро. Побачиш, чи можна, чи ні, ходи. І він з відром швидко рушив униз дахом. Малий злякався. А що, як Карлсон не зможе спинитися, коли досягне рештака? Гальмуй. гукнув він. Гальмуй! І Карлсон загальмував, Проте аж тоді, як був на самому краєчку даху. Чого ти чекаєш? Гукнув Карлсон, Ходино сюди. Малий сів на дах і почав обережно з'їжджати до рештака. Найкращий у світі смітник з висотою спаду 20 метрів, сказав Карлсон і витрусив з відра сміття. На найкращий у світі смітник полетіла ціла купа кісточок з вишень, горіхового лушпиння та клаптів паперу. І впала на голову якомусь ошатному добродієві, що йшов вулицею і курив сигару. Ой, крикнув малий. Ой ой, дивися, сміття впало на нього. Карлсон здвигнув плечима. А хто ж його просив іти саме під моїм смітником, та ще й під час осіннього прибирання? Малий занепокоївся. Так, але ж йому попала лушпиня за комір і кісточки в чуб. А це не дуже приємно. Дурниці, не варто й згадувати, сказав Карлсон, хай радіє, коли в нього немає в житті більшого лиха, ніж кілька лушпин за коміром. Проте добродій з сигарою, мабуть, не дуже радів, бо обтрусився і почав гукати поліцію. Як можна чиняти галас через такі дрібниці? сказав Карлсон. Хай би краще подякував мені. Бо як тепер кісточки в чубові пусять паростки, то в нього може вирости на голові чудова вишенька. І тоді він ходитиме собі і цілими днями скубатиме вишні і випльовуватиме кісточки. Поблизу не було жодного поліцая, і добродієві з цигарою довелося йти додому з кісточками та горіховим лушпинням. Карлсон і малий полізли дахом назад до хатки. Власне, я теж можу випльовувати кісточки, сказав Карлсон. Поки ти ще не скінчив роботи, то принеси турбинку з вишнями, що висить у кімнаті під стелею. Ти гадаєш, що я дістану? спитав малий. Вильсь на верстат, порадив Карлсон. Малий так і зробив. Потім вони сиділи на ганочку, їли сушені вишні, і випльовували на всі біч кісточки, що котилися вниз дахом, і ледь. Чутно торохтіли, так смішно смішно. Почало вечоріти. М'який, теплий, осінній присмирк спускався на будинки й дахи. Малий присунувся ближче до Карлсона. Йому було так гарно сидіти в Карлсона на ганочку, випльовувати кісточки і дивитися, як на дворі далі смеркає. Будинки раптом стали якісь незвичайні, темні, таємничі. А потім і зовсім чорні. Здавалося, ніби їх хтось вирізав величезними ножицями з чорного паперу і лише позначив кілька золотих чотирикутників там, де мали бути вікна. Тих чотирикутників ставало дедалі більше, бо люди почали засвічувати світло в кімнатах. Малий спробував їх порахувати. Спочатку чотирикутників було тільки три, потім десять, потім багато-багато. У вікнах видно було людей, що вешталися в кімнатах і робили своє діло, і можна було гадати, що вони роблять, хто вони і чому мешкають саме тут, а не в іншому місті. І малий почав розмірковувати про все те лише Карлсон не хотів ні про що думати. Десь же їм треба мешкати бідним людям, сказав він, адже всі не можуть мати хатку на даху. І не можуть усі бути найкращими в світі Карлсонами. Карлсонова ПРИГОДА З булочками. Поки малий сидів у Карлсона, мама була в лікаря. Затрималася вона там довше, ніж гадала. І як нарешті прийшла додому, малий уже спокійно сидів у своїй кімнаті і роздивлявся на марки. Привіт, малий, сказала мама. Ти знову перебираєш свої марки. Еге ж. Відповів малий, і то була правда, що він ще хвилину тому був на горі, на даху, малий не признався. Звісно, мама дуже мудра і розуміє майже все, проте малий не був цілком певний, що мандрівку на дах вона також зрозуміє. Він вирішив нічого не казати про Карлсона, принаймні тепер не казати, поки вся родина збереться до столу обідати. То буде чудова несподіванка для всіх, до того ж мама якась не дуже весела. Біля очей у неї залягли зморшки. Звичайно, їх там не було. Чого б то? здивувався малий. Нарешті всі посходились і сіли до столу мама, тато, босе, бетан і малий. На обід були голубці, і малий, як завжди, здирав капусту він її не любив, і їв тільки те, що було всередині в голубцях. Зате в ногах йому під столом примостився Бімбо, а він їв що завгодно. Малий згорнув капусту докупи і кинув під стіл. Мамо, скажіть, щоб він не робив так, мовила бетан, «Бімбо стає нестерпний, достоту, як і малий. Так, так, мовила мама. Видно було, що вона не слухала бетан. Як я була мала, то мене силували їсти все, сказала бетан. Малий показав їй язика. Ти ба, але не видно, щоб тобі їжа дуже пішла на користь. У мами раптом виступили сльози на очах? Не сваріться, прошу вас, сказала вона, я не можу чути вашої сварки. І тоді всі довідалися, чого мама така невесела. Лікар сказав, що в мене недокрів'я. З перевтоми. мені треба поїхати відпочити. Конче треба. За столом запала тиша. Кілька хвилин ніхто не вимовив ні слова. Яка сумна новина? Мама хвора, справді лихо думали всі. Мамі треба їхати, а це ще гірше лихо, думав малий. Я хочу, щоб ви щодня були на кухні, коли я приходжу зі школи, роздягали мене і пекли булочки, сказав він. Ти думаєш тільки про себе, суворо мовив босе. Малий притулився до мами. А вже ж, а то я не матиму булочок, сказав він. Та мама не слухала його вона розмовляла з татом. Спробуємо найняти служницю іншої ради немає. І тато й мама зажурилися. За столом уже не було так затишно, як завжди. Малий збагнув, треба щось зробити, щоб стало трохи веселіше, а хто кращий за нього мастак на такі речі. Угадайте, щось дуже приємне, сказав він. Угадайте, хто повернувся? Хто? Сподіваюся, не Карлсон? стривожилась мама. Посмі ж сказати, що ми знову матимемо такий клопіт? Малий докірливо глянув на неї. Я гадаю, що з Карлсоном весело, а не клопіт, бо засміявся. засміявся. то настане життя. Мами не буде, зате з'явиться служниця і Карлсон, що без кінця щинятиме самі бешкити. Не вкорочуй мені життя, малий, сказала мама, уяви собі, що буде, як служниця побачить Карлсона. Тато суворо глянув на малого. Нічого не буде. Служниця ані побачить, ані почує про Карлсона. Обіцяй нам, малий. Карлсон літає де сам собі хоче, сказав малий, але я обіцяю нічого не говорити про нього. Жодній душі, наполягав тато, не забувай, ми так домовилися. Жодній душі, пообіцяв малий, тільки, звичайно, вчительці в школі. Але тато похитав головою. Ні слова вчительці, ні за що. «Гаразд, — Гаразд, сказав малий. Тоді я про служницю теж не говоритиму, бо знаю ще гірше, ніж з Карлсоном. Мама зітхнула. Ще хто зна, чи ми знайдемо десь служницю, сказала вона. Але вже другого дня мама дала оголошення до газети, і врешті одна жінка відгукнулася на нього. Звалась вона панна Цап. А за дві години вона прийшла домовлятися. Малому тоді саме стріляло у вусі, і він хотів бути якнайближче до мами найкраще сісти їй на коліна, хоч він був уже завеликий, щоб сидіти на колінах. То як тобі стріляє у вусі, то хоч не хоч мусиш вилазити мамі на коліна, сказав він і любенько вмостився в неї на колінах. У коридорі пролунав дзвінок, то прийшла. Панна цап. Малий більше не міг сидіти мами на колінах. Та весь час, поки панна цап була в кімнаті, він крутився біля маминого стільця, прикладав хворе вухо їй до плеча, і як воно боліло, тихенько скиглив. Малий сподівався, що панна цап буде молода, вродлива й ласкава, десь така, як учителька в школі. Коли ж навпаки. То була рішуча літня жінка, висока, огрядна, з великим волом та ще й такими сердитими очима, що малому стало лячно. Він відразу відчув, що не любить її. Бімбо, мабуть, теж відчув те саме, бо почав завзято гавкати. Он як тут є собака, сказала панна Цап. А ви не любите собак? стурбовано спитала мама. Люблю, якщо вони гарно виховані, відповіла панна Цап. Я не знаю, чим бімбо бо гарно вихований, несміливо сказала мама. Панна Цап енергійно кивнула головою. Але він буде вихований, якщо я залишусь у вас, я колись доглядала собак. Малий у душі сподівався, що вона таки в них не залишиться. Тієї миті в нього саме заболіло вухо, і він не стримався й трошки поскиглив. Так, так, пси ця вкітливі, діти плаксиві, мовила панна Цап і всміхнулася. Видно було, що вона жартує, проте малий не дуже вподобав її жарт і сказав тихенько, ніби сам до себе. І в мене ще є рипучі черевики. Мама почула його слова. Вона почервоніла й квапливо сказала. Ви, мабуть, любите дітей, панно цап, правда? Люблю, якщо вони виховані, відповіла панна цап і втупила очі в малого. Мама знов зніяковіла. Я не знаю, чи малий дуже вихований, промурмотіла вона. Але він буде вихований, запевнила панна цап. Почекайте тільки, я колись гляділа дітей. Малий злякався. Йому стало шкода тих дітей, що їх колись гляділа пан нацап, і тепер він сам буде такою дитиною. Було чого наполохатись. Мама теж трохи задумалась. Вона погладила малого по голові й мовила Ну, як казати про нашого хлопця, то на нього найкраще діє ласка. Але я помітила, що ласка не завжди помагає, заперечила пан нацап. До дітей треба ще й твердої руки. Потім вона сказала, яку хоче платню, і поставила вимогу, щоб її звали хатньою робітницею, а не служницею. На цьому і домовилися. Саме тоді вернувся з контори тато, і мама відрекомендувала наша хатня робітниця панна цап. Наш хатній цап, сказав малий і щодуху кинувся до дверей. Бімбо шалено загавкав і помчав за ним. А другого дня мама поїхала до бабусі. Всі плакали, коли проводжали її, а найдужче малий. Я не хочу бути з хатнім цапом, хлипав він. Він зрозумів, що таке доведеться йому бути з нею, адже босей бетан приходять зі школи далеко за південь, тато з контори не раніше п'ятої, і малий багато-багато годин буде сам змагатися з панною цап. Тому він і плакав. Мама поцілувала його. Не плач, синку, задля мене, і ні за що не називай її хатнім цапом. Лихо почалося другого дня, тільки на малий вернувся зі школи. Не було на кухні мами з шоколадом і булочками, а сама тільки панна цап, що начебто не дуже зраділа малому. Під обідок тільки псує апетит, заявила вона. Тут немає ніяких булочок. А проте вона таки спекла булочки. На відчиненому вікні їх колонула повна таця. Але ж, почав малий. Ніяких алеш, сказала панна Цап. До того ж я не хочу, щоб діти товклися на кухні. Іди до своєї кімнати і готуй уроки. Повізь курточку, помий руки. Ану, гайда. Малий пішов до своєї кімнати, сердитий і голодний. Бімбо лежав у кошику і спав. Та як тільки з'явився малий, він миттю схопився на ноги, побачивши його. Малий пригорнув бімбо до себе. Тебе вона теж кривдила. О, я не зношу її. Повізь курточку, помий руки. Може, ще й перевтягтися та вимити ноги, га? Я й сам завжди вішую курточку, не треба мені загадувати. Він шпурнув курточку в кошик. Бімбо відразу вмостився на ній і заходився гристи рукав. Малий підійшов до вікна і виглянув на двір. Йому було так гірко, він так тужив за мамою. Аж ось раптом він побачив таке, що зразу повеселішав. Над дахом по той бік вулиці літав Карлсон. Він кружляв між демарями і час від часу весело перекидався в повітрі. Малий схвильовано помахав йому рукою, і Карлсон так швидко завернув до нього і шугнув у вікно, що якби малий не відскочив убік, той гильнув би його по голові. Гей, гоп, малий, гукнув Карлсон. Я, здається, не зачепив тебе. То чого ж ти такий насуплений? Може, заслаб? Ні, зовсім ні, сказав малий. І він розповів Карлсонові про своє лихо. Що мама поїхала, а натомість вони мають хатнього цапа, такого набридливого, лихого й скупого, і що він навіть не дістав булочки, коли повернувся зі школи, хоч на вікні стоїть повна таця свіжих булочок. У Карлсона заблищали очі. Тобі пощастило, мовив він. Угадай, хто найкращий приборкувач хатніх цапів? Малий відразу збагнув, що то, мабуть, Карлсон, але як він зможе приборкати панну Цап, малий не уявляв. Я почну з того, що подратурую її, сказав Карлсон. Ти хотів сказати подратую? спитав малий. Таких дурних зауважень Карлсон не любив. Якби я хотів сказати подратую, то так і сказав би. Дратурувати приблизно те саме, тільки набагато страшніше, ти хіба не чуєш, як воно звучить. Малий вимовив його про себе і визнав, що Карлсон каже правду. Дратурувати звучало куди страшніше. Я думаю, насамперед трошки подратурувати її булочками, заявив Карлсон, і ти мені допоможеш? Як? спитав малий. Біжи на до кухні і почни розмову з хатнім цапом. Але ж, почав малий, ніяких алеш. перебив Карлсон. Почни з неї розмову, щоб вона на мить відвела очі від таці з булочками. Карлсон зареготав, потім покрутив за ґудзика на животі, і моторчик загув. Карлсон з веселим сміхом вилетів у вікно. А малий відважно подався до кухні. Тепер, мавши за спільника найкращого у світі приборкувача хатніх цапів, він уже не боявся. Цього разу панна цап ще менше йому зраділа. Вона саме запарювала каву і, малий збагнув, що панна цап мала намір провести приємну частинку з кавою та свіжими булочками. Очевидно, тільки дітям вадив підобідок. Панна цап кисло глянула на хлопця. Тобі чого треба? спитала вона, і в її голосі було стільки ж приязні, як і в погляді. Малий міркував собі, що тепер треба було б почати розмову, але що ж йому говорити? «Вгадайте, що я робитиму, коли буду такий великий, як ви? нарешті спитав він. Ту мить він почув за вікном знайоме гудіння, але самого Карлсона не було видно. Малий тільки помітив пухку ручку, що з'явилася за стіни, і взяла стаці булочку. Малий захихотів. Панна цап не помітила нічого. Що ти робитимеш, як будеш великий? нетерпляче перепитала вона. Власне, вона зовсім не бажала цього знати. Вона тільки хотіла якнайшвидше спекатись малого. Еге ж, угадайте, сказав малий. Він знов побачив пухку ручку, що майнула у вікні, і схопила стаці булочку. І знов малий захихотів. Він намагався стриматись, та не міг. Сміх із нього аж рвався назовні, так його було багато. Панна цап сердито зиркнула на хлопця. Вона, звісно, думала, що малий найдокучливіший у світі шибаник і докучає їй навмисне тепер, коли вона хоче випити кави. Угадайте, що я робитиму, як буду такий великий, як ви? ще раз спитав малий і знову захихотів, бо саме в ту мить він побачив дві пухкі ручки, що згорнули з таці решту булочок. Я не маю часу стояти тут і слухати твої теревені», – сказала панна Цап. І мені зовсім байдуже, що ти робитимеш, як будеш великий. Але поки ти малий, то мусиш бути чемний і слухняний. Тож гайда вчити уроки. А як же, неодмінно, сказав малий і так зареготав, що аж сперся у подвірок. Та коли я буду великий, як ви, то напевне почну гримати на дітей. Панна цап, здавалося, ладна була кинутись на нього, коли це за вікном щось заревло, мов корова. Панна цап швидко обернулася і враз побачила, що булочки зникли. О, господи, де ж мої булочки? Зойкнула вона. Панна цап кинулася до вікна, певне, сподівалась побачити злодія, що стрибає вниз із повним жменями булочок, наче не розуміла, що Свантесони мешкали на четвертому поверсі, а такого довгоного злодія не буває. Зовсім перелякана, панна цап опустилася на стілець. Може, то голуби? промимрила вона. Більше скидалося на корову, мовив малий. Мабуть, сьогодні там літає якась корова, що любить булочки. Не верзи дурниць, розсердилася пан нацап. Тієї миті малий почув, що Карлсон знов літає за вікном. Щоб пан нацап не звернула уваги на Карлсона, малий почав співати на весь голос. Крилата корівця немов той літак, весело літає, булочки хапає, як лежать не так. Малий часом складав вірші разом з мамою, і самому йому пісенька про корівцю здалася гарною, але пані цап вона не сподобалась. Не верзи дурниць, ще раз гримнула вона. Саме тієї миті біля вікна щось легенько бряснуло. Аж малий і пан нацап підскочили з переляку. І тоді вони побачили, що то бряснуло. На порожній таці з під булочок лежало п'ять ере. Малий знов захихотів. Ой, яка чудова корівця. вигукнув він, заплатила за булочки. Пан Цап аж почервоніла з люті. Що це за безглуздий жарт? Закричала вона й кинулась до вікна. Це, мабуть, хтось із квартири над нами так забавляється, краде булочки і кидає п'ять ере. Над нами немає більше квартир, сказав малий. Ми на останньому поверсі, далі вже тільки дах. Панна цап зовсім знавісніла. Я нічого не збагну, кричала вона, нічогісінько не збагну. Еге ж, я вже помітив, сказав малий, але не журіться. Всі ж не можуть бути швидкі на розум. Лусь і малий дістав ляпаса. Я тебе навчу, як пощикувати. крикнула панна цап. Ні, прошу вас, не вчіть, сказав малий, бо мама не впізнає мене, як приїде додому. Хлопцеві потемніло в очах, і він заплакав. Досі йому ніхто не давав ляпасів, і він їх не любив. Він злісно витріщився на панну цап. Тоді вона взяла малого за плече і виштовхала його до кімнати. Сиди тут і хай тобі буде соромно, сказала вона. Я замкну двері і заберу ключа. Тоді ти, може, перестанеш щохвилини бігати до кухні. Вона глянула на годинника. Я прийду у третій і відчиню, а до того часу подумай, що кажуть, коли просять пробачення. І панна Цап пішла. Малий був лютий на панну Цап. Та водночас його трохи мучило сумління, бо ж він сам повівся не дуже гарно мама може подумати, що він дражнив хатнього цапа і був нечемний. Мама, еге малий міркував чи не поплакати йому трохи. Аж ось він почув годіння, і крізь вікно влетів Карлсон. Астрід Ліндгрен, Малий і Карлсон, що живе на даху. Частина п'ята. Карлсон Прилітає знов. Карлсон запрошує малого на бенкет з булочками. А чи не пообідати нам трошки? сказав Карлсон. Шоколад з булочками в мене на ганочку. Я пригощаю. Малий тільки мовчки дивився на нього. О, який Карлсон чудовий, найкращий за всіх. Малому аж захотілося обняти його, і він спробував обняти Карлсона, але той відштовхнув хлопця. Спокійно, тільки спокійно. Ти ж не в бабусі, ну то йдеш зі мною. Ще пак, мовив малий. Хоч ні, мене замкнено. Я сиджу, наче у в'язниці. Так думає хатній Цап. Сказав Карлсон, і нехай собі далі так думає. Очі в нього заблищали, і він радісно застрибав перед малим. Знаєш що? Будемо гратися, ти сидиш у в'язниці, і тобі страшно, бо тебе стереже бридкий хатній цап. І от приходить могутній і відважний, і дужий, і вродливий. І до за товстий герой і визволяє тебе. Який це герой? спитав малий. Спробуй відгадати, якщо можеш. Невже ти, сказав малий, тоді я думаю, ти можеш визволити мене негайно ж. Карлсон теж так думав. Бо той герой такий моторний, казав він. Швидкий, мов яструб, не віриш? І відважний, і дужий, і вродливий, і до міри затовстий. І він спускається, і визволяє тебе, і він такий відважний, такий гей, гей, ось він уже тут. Карлсон ухопив малого і хоробро шугнув у повітря. Бімбо заскавчав, побачивши, що малий зник за вікном, та хлопець гукнув йому. Спокійно, тільки спокійно, я скоро повернуся. Вгорі на ганочку в Карлсона лежало рядком десять дуже смачних, на вигляд, булочок. За кожну з них чесно заплачено, сказав Карлсон. Ми поділимо їх справедливо. Ти бери сім і я сім. Але ж так не вийде, заперечив малий. Сім і сім буде чотирнадцять. А тут тільки десять булочок. Карлсон швиденько згорнув докупи сім булочок. Принаймні, це мої, заявив він. Тепер у школі якось по дурному рахують, та я через це не повинен страждати. Я сказав, що кожний з нас візьме по сім і це мої. Малий погодився. Я однаково більше як три не подужаю з'їсти. А де ж твій шоколад? Унизу в хатнього цапа, сказав Карлсон. Зараз ми його добудемо. Малий злякано зиркнув на нього. Він не мав бажання знов зустрічатися з панною цап, і може дістати ще одного ляпаса. І, взагалі, як вони доберуться до коробки з какао? Вона ж стоїть не на підвіконі, як булочки, а на полиці біля плити, якраз перед очима в панни цап. Як же ми візьмемо ту коробку? спитав малий. Карлсон задоволено всміхнувся. Ти, дурний хлопчисько, звісно, не додумався б, як її взяти. Та, на щастя, до цієї справи береться найкращий у світі штукар, тож будь цілком спокійний. Так, але, почав малий. Скажи но мені, перебив його Карлсон, ти коли-небудь придивлявся до коридорних балконів у цьому будинку, де витрушують одяг і килими. Звичайно, малий придивлявся до них. Мама завжди витрушувала на такому балконі хідники з кухні. Він містився якраз на півповерха вище від їхніх кухонних дверей. Всього за десять ступнів від дверей до квартири, мовив Карлсон. Навіть така незграба, як ти, зможе вшитися туди в одну мить. Малий нічого не второпав. Навіщо мені вшиватися на той балкон? Карлсон зітхнув. Дурний хлопчисько, йому треба розжувати кожне слово. Ну, нашорошу й вуха, слухай і метикуй. Добре, я слухаю, сказав малий. Отож, почав Карлсон. Дурний хлопчисько сідає з Карлсоном на балкон, спускається на півповерха нижче і довго й наполегливо дзвонить до квартири. Второпав сердитий хатній цап на кухні. Чує дзвінок і швидкою ходою йде відчиняти. Виходить і кухня порожня. Відважний і до міри затовстий герой залітає до кухні і вилітає звідти вже з коробкою какао в руках. Дурний хлопчисько дзвонить ще раз, просто щоб подражнити хатнього цапа. І мерщій тікає назад на балкон. Сердитий хатній цап відчиняє двері. І стає ще сердитіший, бо там ніхто не стоїть із букетом червоних троянд для нього. Сердитий хатній цап обертається і кряскує дворима. Дурний хлопчий хихотить собі на балконі, аж поки прилетить до міри за товстий герой і забере його на дах бенкетувати. Ану, малий відгадай, хто найкращий у світі штукар? А тепер до роботи. І не встиг малий і рота розтулити, як уже летів на балкон. Карлсон шугнув униз, аж малому засвистіло у вухах і стало млосно в животі, дужче, як на чортовому колесі в парку. Далі все було точнісінько, так, як передбачив Карлсон. Він подався до вікна в кухні, а малий спустився до дверей і добре натиснув на дзвоника. Нарешті в сінях почулася хода. Тоді він справді таки захихотів і помчав назад на балкон. Замить двері відчинились, і показалася голова панни цап. Малий бачик її коли обережно визирнув крізь засклені двері з балкона. Карлсон правду казав сердитий хатній цап став ще сердитіший, як нікого не вгледів за дверима. Він щось голосно забурмотів сам до себе і хвилинку постояв у відчинених дверях. Ніби сподівався, що той, хто дзвонив, зненацька вродиться перед ним. Але той, хто дзвонив, тихенько хихотів собі на балконі і не переставав сміятися навіть тоді, коли прилетів до міри за товстий герой і забрав його до себе на ґаночок бенкетувати булочками. На такому приємному бенкеті малий ще зроду не був. Як мені тут гарно! сказав хлопець. Він сидів на ґаночку поряд з Карлсоном, зжував булочку, пив шоколад і дивився на стокгольмські дахи та вежі, що блищали на сонці. Булочки були добрі, шоколад теж був смачний. Він сам зварив його у Карлсоновому куминку. Всього, що було треба, молока, цукру, Карлсон роздобув на кухні внизу. І за кожну краплю сповна заплачено п'ятьма ери, що лежать на столі в кухні, сказав Карлсон. Як то вже чесний, то завжди буде чесний. Нічого не вдієш. А де ти набрав стільки п'ятаків? спитав малий. З гаманця, що знайшов днями на вулиці, відповів Карлсон. Повний п'ятаків і ще всяких інших грошей. Тож якийсь бідолаха загубив гаманця, сказав малий. І, мабуть, журиться. ж», – сказав Карлсон. Коли вже хто шофер таксі, то хай пильнує своїх речей. А звідки ти знаєш, що то був шофер таксі? здивувався малий. Не знаю, бо бачив, як він упустив гаманця, відповів Карлсон. А що він шофер таксі, то, видно, було по значкові на шапці. Я ж не дурний. Малий докірливо глянув на Карлсона. Так з чужими речами не роблять. Він повинен сказати це Карлсонові, але ж не обов'язково тепер, хай колись іншим разом. Тепер він хотів тільки сидіти на ганочку, грітися на сонці, їсти булочки, пити шоколад і слухати Карлсона. Карлсон швидко ум'яв усі сім булочок. Малий не був такий спритний. Він доїдав тільки другу, а третя ще лежала біля нього на ганочку. О, як мені добре, тішився він. Карлсон нахилився і пильно глянув йому у вічі. Ні, не може бути. Тобі, певне, недобре. Він приклав малому руку до чола. Я так і думав типова булочкова гарячка. Малий здивувався, а що таке булочкова гарячка? Нею хворіють, коли з'їдять забагато булочок. Тоді в тебе ще більше булочкова гарячка, сказав малий. Дарма ти так думаєш. Мовив Карлсон, я вже хворів я гарячкою, коли мав три роки, а вона буває тільки раз на віку, не, точнісінько як кір чи коклюш. Малий зовсім не почувався хворим і намагався пояснити це Карлсонові, та Карлсон присилував його лягти на ганочок і став ревно бризкати йому шоколадом в обличчя. Мабуть, ти вже не зумлієш, сказав він, потім схопив останню булочку малого. Більше ані булочки, а то помреш. І уяви собі, яке щастя для бідної булочки, що я тут є, бо вона б лежала на ганочку зовсім самітня, додав він і швидко з'їв булочку. Тепер вона вже не самітня, сказав малий. Карлсон задоволено погладив себе по животі. Ні, тепер вона разом з іншими сімома, і їй там добре. Малому також було добре. Він лежав собі на ганочку і думав, що бути хворому на булочкову гарячку просто чудово. Він уже наївся і залюбки віддав Карлсонові булочку. Аж ось малий глянув на годинника, було кілька хвилин до третьої. Він засміявся. Скоро прийде пан Нацап і відімкне мені двері. О, якби я хотів побачити її, коли вона зайде до моєї кімнати, а мене там нема. Карлсон приязно поплескав його по плечу. Звертайся своїми дріб'язковими бажаннями до Карлсона, і він усе тобі влаштує. Скочно лишень та принеси мого бінокля. Він висить на чотирнадцятому вістку, коли рахувати від канапи, під самою стелею. Вилізеш на верстат. Малий захихотів. Добре, але ж у мене булочкова гарячка, хіба не треба більше лежати? Карлсон похитав головою. Лежати їх хихотіти, хотіти, і ти думаєш, це поможе проти гарячки? Навпаки, щоб більше ти гасатимеш вулицями й дахами, то швидше видужаєш. можеш прочитати це в кожній лікарській книжці. І хоч малий залюбки хворів би далі на булочкову гарячку, він слухняно заскочив до хати, виліз на столярний верстат і зняв бінокля, що висів на 14 гвістку, коли рахувати від канапи. На тому самому гвістку висіла також картина аркуш картону з червоним півником в одному куточку. Карлсон сам намалював її. Малий тепер згадав, що Карлсон найкращий у світі майстер малювати півнів. Картина звалася. Дуже самітній червоний півень. Так на ній написано. І півень був таки дуже самітній, маленький, червоний, зовсім не такий, як ті півні, що їх малий бачив за своє життя. Та він не мав часу довше роздивлятися на картину, бо ось ось доходила третя година, тож треба було поспішати. Карлсон уже завів моторчика, і тільки на малий вийшов з біноклем. Він миттю схопив його, перелетів через вулицю і сів на дах якраз навпроти їхнього будинку. Тоді малий усе збагнув ой, як звідси гарно дивитися, коли маєш бінокля і хочеш заглянути до моєї кімнати. Еге ж, і бінокля маємо, і, і заглянути хочемо, сказав Карлсон і приклав бінокля до очей. Потім він дав бінокля й малому. І той побачив свою кімнату так чітко, ніби сидів у ній. Он його ліжко, он бімбо спить у кошику, он стіл з підручниками, а он годинник на стіні. Він саме вибив третю, але пан цап не видно. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Вона ж йде, бо мені мурашки забігали по спині, та й мард вихтить. Він відняв у малого бінокля і приклав собі до очей. А що я казав? Ось відчиняються двері, ось вона заходить така мила, ласкава, як ватажок людоїдів. Малий зайшовся сміхом. Так, так, ось вона витріщає очі. Де малий? А що як він упав з вікна? Панна Цап, мабуть, так і подумала, бо підійшла до вікна зовсім перелякана. Малому аж стало її шкода. Вона перехилилася через підвіконня і глянула на вулицю ніби сподівалася побачити там хлопця. Ні, там його немає, мовив Карлсон. Дивно, га? Панна цап, мабуть, заспокоїлася. Вона відійшла від вікна. Тепер починаєш шукати, вів далі Карлсон. Шукає на ліжку і за столом, і під ліжком. Ось так. Стривайно, ну! ось вона вже в шафі. Думає, що ти лежиш там скуцюрбився і плачеш. Карлсон засміявся. Ну, тепер час нам трохи пожартувати з нею, мовив він. Як? спитав малий. А он як? мовив Карлсон, і не встиг малий щось сказати, як він схопив його, перелетів через вулицю і опустив у його кімнаті. Гей hey, гоп, малий, будь ласкавий з хатнім цапом, сказав він і полетів собі геть. Малий не думав, що дуже вдалий жарт, та коли вже Карлсон почав, то треба доводити краю. Отож він обережно підійшов до столу, сів і розгорнув підручник з арифметики. Він чув, як панна цап перевертає все в шафі і напружено чекав, коли вона вилізе звідти. І панна цап вилізла перше, що вона побачила, був малий. Вона позадкувала до шафи, стала там і якусь хвилину мовчки дивилася на хлопця. Потім закліпала очима, щоб упевнитись, чи що їй, бува, не ввижається. Де ти до лиха ховався? врешті спитала вона. Малий невинно підвів голову від книжки. Я не ховався, я просто сидів тут і розв'язував задачу звідки мені було знати, що ви любите гратися в піжмурки? То, будь ласка, лізьте знов до шафи, я залюбки пограюся. Панна Цап не відповіла нічого. Вона довго стояла й думала. Я наче ніколи не хворіла, промурмотіла вона. Та в цьому домі надто багато всяких химер. Тієї миті малий почув, як хтось обережно обернув ключа з того боку дверей. Малий захихотів найкращий у світі приборковач хатніх цапів, очевидно, залетів крізь вікно в кухні, щоб показати хатньому цапові, як то сидіти замкненому. Панна Цап нічого не помітила. Вона мовчки стояла і, видно, щось обмірковувала. Врешті вона сказала Дивно, ну тепер іди собі гратися, поки я доварю обід. Дякую, мовив малий. То я вже не сидітиму замкнений? Ні, не сидітимеш, сказала панна Цап і підійшла до дверей. Вона взялася за клямку і натиснула на неї раз, потім другий. Проте двері не відчинялися. Тоді вона налягла на них усією своєю вагою, але й це не допомогло. Двері не подавалися. Панна Цап зойкнула. Хто замкнув двері? Ви самі їх замкнули, сказав малий. Що ти верзаш? крикнула вона. Як же я могла замкнути їх з того боку, коли я в кімнаті? А звідки я знаю, сказав малий. Може, то босе чи бетан? спитала панна Цап. Ні, вони ще в школі. Тоді панна Цап важко опустилася на стілець. Знаєш, що я думаю, мовила вона. Мені здається, що в цьому домі є привиди. Малий кивнув головою. О, як добре, що панна Цап вважає Карлсона за привида, тоді вона, мабуть, піде собі від них, бо хіба ж вона залишиться в квартирі, де є привиди? А ви боїтеся привидів? спитав він. Навпаки, сказала панна Цап, я, я їм рада, уяви собі, тепер я, може, також попаду в телебачення. Знаєш, у них є така серія, де люди розповідають за привидів, а того, що я зазнала за один однісінький день вистачить на десять передач по телебаченню. Панна цап, здавалося, була цілком задоволена. А як лютуватиме моя сестра Фріда, щоб ти знав? Бо Фріда виступала по телебаченню і розповідала про духів, що їх вона бачила, про голоси, що їх чула, і не знаю, про що там іще. Але тепер я їй утру носа». А хіба ви чули якісь голоси? поцікавився малий. «А вже ж, пам'ятаєш, як заревіло за вікном тоді, коли зникли булочки? Я спробую віддати той рев на телестудії, щоб люди почули, як він звучить. І панна цап так заревіла, що малий аж підскочив на стільці. Еге ж, десь так, задоволено сказала вона. Тієї миті за вікном пролунало ще страшніше ревіння, і панна Цап зблідла. Ось і відповідь, прошепотіла вона. Привид відповів мені. Про це я теж скажу по телебаченню. О Господи, Фріда аж позеленіє з люті! І вона розповіла, як Фріда хвалилася, що виступала по телебаченню зі своїми духами. Як вірити їй, то весь вас астат аж кишить духами, і більшість їх мешкає у нас вдома. Щоправда, не в моїй кімнаті, а у Фрідиній. Уяви собі, якось увечері дух своєю рукою написав попередження Фріді. А її далебі треба таки було попередити, додала панна Цап. А що то було за попередження? запитав малий. Панна Цап хвильку подумала. Ой, що ж там було написано? Е, ага, згадала. Увага, не гайнуй так легковажно своїх безмежно коротких днів. Малий непорозуміло глянув на неї. Він таки справді нічого не втямив. Панна Цап пояснила це попередження Фріді, щоб вона змінила своє життя на краще і кинула всякі дурниці. І вона послухалася? запитав малий. Панна Цап пирхнула. А як же? Вона й далі хвалиться і вважає себе, як бозна, яку зірку телебачення, хоч виступала один одинісінький раз. Але тепер я знаю, хто з неї зіб'є пиху. Панна ця потерла руки. Вона страх як тішилася, що врешті візьме гору над Фрідою, тому зовсім не зважала на те, що сидить замкнена з малим. Вона була цілком задоволена і все розводилася про Фрідину розповідь за духів і про свої власні спостереження, аж доки не вернувся зі школи босе. Малий гукнув йому Ходи, відчини нам, я замкнений з хатнім мця, е, з панною цап. Босе відімкнув двері і вражено спитав, Хто це вас замкнув? Панна цап тільки таємниче примружила очі. Про це ти почуєш скоро по телебаченню. Тепер вона квапилася доварювати обід і сягнистим кроком поспішала до кухні. Але за хвилину почувся її голосний зойк. Малий кинувся туди. Панна цап сиділа біля плити блідіша, ніж була перше, і мовчки показувала на стіну. Отже не тільки Фріда одержала попередження, написане рукою духа, панна цап теж його одержала. На стіні було написано великими кривими літерами Вважай, у твоїх немилосердно дорогих булочках мало цинамону. Карлсон і телевізор. Тато прийшов на обід з новим клопотом. Бідні діти, мабуть, доведеться вам кілька днів давати самим собі раду. Несподівано вийшло так, що мені треба вилетіти до Лондона. Як воно буде, га? Буде все чудово, сказав малий, тільки ви не лізьте під пропелер. Тато засміявся. Я думаю про те, що ви робитимете без мами і без мене. Бо сей бетан теж вважали, що все буде гаразд. Навіть трохи цікаво хоч раз побути без батьків, заявила бетан. Але ж подумайте про малого, журився тато. Бетан ніжно погладила малого по росявій голівці. Я дбатиму про нього як мама, запевнила вона. Але тато не дуже вірив, що вона так про нього дбатиме, а малий і поготів тебе однаково ніколи немає. Гасаєш зі своїми хлопчиськами, коли то найдужче потрібна», – промурмотів він. Босе спробував потішити його. Ти ще маєш мене? Еге ж маю, на стадіоні в Естермальмі, сказав малий. Босе засміявся. Залишається ще панна Цап. Вона не гасає з хлопчиськами і не ганяє м'яча. На жаль, ні, сказав малий. Він намагався відчути в серці палку ненависть до панни цап, і враз помітив щось дивне, він більше не сердився на неї, ані трохи не сердився, малий здивувався, як це сталося. Досить було дві години посидіти разом з замкненими, як він звик до неї. Звісно, малий не почав раптом любити панну цап навпаки, проте він начебто став трохи людяніший до неї. Бідолаха мусить жити разом із тією Фрідою, а малий добре знав, що означає мати погану сестру. Хоч би Тану все таки не хвалиться, що виступала по телебаченню, як та Фріда. «І я не хочу, щоб ви залишалися вночі самі, мовив тато. Найкраще буде спитати панну Цап, чи не пожила б вона в нас, поки мене не буде. Щоб я мучився з нею і вдень, і вночі, сказав малий. Але в душі подумав, що добре, як хтось оберігатиме їх, навіть коли то буде й хатній цап. А панна Цап дуже радо згодилась побути з дітьми. Коли вони лишилися з малим самі, вона пояснила, чому саме: вночі привиди з'являються найчастіше, розумієш, і я складу на телебачення таку програму, що Фріда впаде з стільця, як побачить мене на екрані. Малий стривожився. А що, як до панни Цап, поки не буде тата, почне приходити з телестудії багато людей, і хтось випадково побачить Карлсона. Ой, тоді вона, напевне, потрапить до телебачення, хоч він і не привид, а всього лише Карлсон, і не буде вже спокою в хаті, а тато й мама так боялися цього. Малий розумів, що треба попередити Карлсона і попросити його бути обережним. Він не зміг його побачити, аж поки настав вечір, тоді малий лишився сам. Тато вже вилетів до Лондона, бо сей батан пішли кожна в своїх справах, а панна цап подалася додому спитати Фріду чи вона, бува, не бачила більше привидів. Я скоро повернуся», – мовила вона, як ішла. А коли часом з'явиться якийсь привид, то попроси його поки що сісти й почекати. ха Ха ха. Панна цап рідко всміхалася і майже ніколи не сміялася. Та як на неї вже нападав сміх, то єдина була втіха, що таке траплялося рідко. Але тепер вона була весела, як ніколи. Малий ще довго чув на сходах її сміх, що луною котився між стінами. А відразу по тому у вікно залетів Карлсон. «Іго, малий, що ми тепер робитимемо? спитав він. У тебе немає парової машини, щоб ми влаштували вибух, або хатнього цапа, щоб його можна було дратувати, або ще чогось. Я хочу веселитися, а то я не граюсь. Ми можемо подивитися телевізор, запропонував малий, і уявіть собі, виявилось, що Карлсон не знав, який той телевізор. Він зроду не бачив його. Малий повів Карлсона до вітальні і гордо показав їхній новий телевізор. Гляньмо, ну що це за скринька? спитав Карлсон. Це не скринька, а телевізор, пояснив малий. А що в ньому є? спитав Карлсон. Булочки? Малий засміявся. Ніякі не булочки. Зараз побачиш, що там. Він увімкнув телевізор, і раптом на екрані з'явився чоловік. І сказав, яка буде погода у верхньому Норленді. Очі в Карлсона стали круглі з подиву. Як ви запхнули його до скриньки? Малий зареготав, а ти думаєш, як? Він заліз туди, як був маленький, утямив? <плес> <плес> Навіщо ж він вам? допитувався Карлсон. Ох, та я жартую, не бачиш, сказав малий. Звісно, він не заліз туди маленьким, і він нам ні на що не потрібний. Він просто там є, розумієш? Сидить і каже, яка завтра буде погода, то такий собі дядько погодник. Карлсон усміхнувся. І ви навмисно запроторили до скриньки дядька, або він казав, яка завтра буде погода. Можна самим її побачити, або з таким же успіхом спитати мене. Буде буря, і дощ, і, і град, і шторм, і, і землетрус. Тепер ти задоволений? На норландському узбережжі завтра буде шторм і дощ, мовив дядько погодник на екрані. Карлсом радісно засміявся. А що я казав, шторм і дощ? Він підійшов до самого телевізора і притулився носом до носа чоловіка на екрані. І землетрус, не забудь сказати, бідні норландці, яка в них погода, та нехай тішиться, що взагалі мають погоду. Уяви собі, якби вони сиділи там зовсім без погоди. Карлсон приязно поплескав чоловіка на екрані. Такий собі малесенький дядечко, мовив він. менший за мене. Мені він сподобався. Потім Карлсон став навколішки і заглянув під телевізор. Куди ж він заліз у скриньку? Малий силкувався пояснити, що то тільки зображення, а не живий чоловік. Та Карлсон розсердився Бриж комусь іншому, а не мені. Він ж рухається, дивиться, і хіба мертвий чоловік буде говорити про погоду в Норланді? Га? Малий сам не дуже розумівся на телевізорі, але як умів, намагався пояснити Карлсонові, що воно таке. Водночас він хотів скористатися з нагоди і попередити Карлсона. Уяви собі, пан на цап хоче попасти в телебачення, почав він. Карлсон зареготав. Хатній цап у таку маленьку скриньку, отакенний лантух, та їй довелося б скластися в четверо. Малий зіткнув. Очевидно, Карлсон нічого не зрозумів. Малий почав з самого початку, та все марно. Але врешті він таки втовкмачив Карлсонові, як працює телевізор. Панні цап не треба залазити в скриньку. Вона може спокійно і зручно сидіти собі за кілька миль звідси, і все одно її видно буде на екрані живу живісіньку, сказав малий. Живо живісіньку хатнього цапа. О, який жах! вигукнув Карлсон. Краще розбити цю скриньку або поміняйте її на таку, де були б полочки. Більше буде користі. Тієї миті на екрані з'явилася дикторка. Вона ласкаво всміхнулася і Карлсон витріщив очі. Хоч, зрозуміло, повів він далі, якщо вже міняти, то на таку, де є багато смачних булочок, бо я бачу, що в цій скринці є дещо краще, ніж я думав спочатку. Дикторка і далі всміхалася до Карлсона. Карлсон теж усміхнувся їй у відповідь і штовхнув малого вбік. Глянь на цю гарненьку малявку, я їй сподобався. А як же, Вона ж бачить, що я вродливий, дуже розумний і до міри за товстий чоловік у розквіті сил. Раптом дикторка зникла, натомість з'явилося двоє поважних чоловіків, що тільки говорили та й говорили. Вони Карлсонові не сподобались, і він почав крутити на телевізорі всі кнопки. Не крути, сказав малий. Чому? Я ж хочу викрутити знов ту малявку, мовив Карлсон. Він завзято крутив кнопки, проте дикторка не з'являлася. Тільки товсті чоловіки стали ще товстіші, ноги в них зробилися коротенькі, а голови повитягалися. Карлсона це насмішило. Довгу хвилю він бавився ще й тим, що вимикав і вмикав телевізора. Дітьки з'являються і зникають саме тоді, як я хочу, задоволено сказав він. Двоє чоловіків говорили далі, тільки но Карлсон давав їм змогу. Свого боку, я гадаю, вів один. А мені байдуже, що ти свого боку гадаєш, сказав Карлсон. Іди додому, то лягай спати. Клац, він вимкнув телевізор і радісно засміявся. Уяви собі, як ти, дядько, сердиться, що не може доказати, що він свого боку гадає. Та скоро Карлсонові телевізор надокочив. Він захотів іншої розваги. Ти хатній цап, вди його сюди, я буду виступати з ним. Виступати? Як це? занепокоївся малий. Є три способи приборкувати хатніх цапів, почав Карлсон. Їх можна дратурувати, з ними можна жартувати або ще виступати. Власне, це майже те саме, тільки виступання більше скидається на бійку рукопаш». Малий ще дужче стурбувався. А що, як Карлсон справді почне битися рукопаш з панною цап, тоді ж вона побачить його, а якраз це найстрашніше. Малий повинен пильнувати Карлсона, поки немає тата й мами, хай би там що. Якось треба налякати його, щоб він сам тримався чим далі від панни Цап. Малий трохи поміркував, а тоді почав хитро. А ти, Карлсон, не хотів би попасти до телебачення? Карлсон похитав головою. До цієї скриньки я ні, поки я дуже і можу боронитися ні за що». Але потім передумав і сказав Ну, хоч залежно з ким, якби зі мною була ота малявка, малий відразу заявив, що Карлсон про таке й не думав. Ні, якщо Карлсон попаде до телебачення, то тільки з хатнім цапом. Хатній цап я в одній скринці. Ой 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 Якщо досі в Норланді не було землетрусу, то тоді, напевно, буде. Затям собі. І як тобі спало на думку таке безглуздя? Тоді малий розповів йому все за програму з привидами, що її панна Цап має намір зробити для телебачення, аби Фріда впала з тільця. А хатній цап бачив якогось привида? поцікавився Карлсон. Ні, не бачив, відповів малий. Але чув, як хтось ревів за вікном. Він думає, що то привид. І малий докладно пояснив зв'язок між Фрідою, хатнім цапом, Карлсоном і телебаченням. Та дарма він сподівався, що злякає цим Карлсона. Той ляснув себе по колінах і завищав із захвату, а скінчивши вищати, штовхнув малого в бік. Бережи хатнього цапа, він найкраща річ у цьому домі. На бога бережи його, бо тепер справді буде весело. Як це? злякано спитав малий. Гей, вигукнув Карлсон. Тепер не тільки Фріда впаде з тільця. веди сюди всіх своїх хатніх цапів та дядька з телевізора, і ви побачите того, хто прилине, як птах. Хто прилине, як птах? Невеличкий привид із вас остаду. вигукнув Карлсон. Гей, гей. І малий здався. Він попереджав Карлсона і намагався робити так, як хотіли тато й мама, а тепер буде так, як захоче Карлсон. Принаймні так завжди було. Карлсон робив, що собі хотів і скільки хотів, тож малий вирішив більше не ставати йому на заваді. І як він зважився на це, то відчув, що так буде і веселіше. Він згадав той випадок, коли Карлсон грався в привода і до смерті налякав злотіїв, що хотіли вкрасти мамині гроші на господарство і всі срібні ложки та виделки. Карлсон теж того не забув. Пам'ятаєш, як нам тоді було весело? спитав він. До речі, а де ти моє привидівське вбрання? Малому довелося признатися, що мама забрала його. Вона дуже розсердилася, що Карлсон зіпсував простирадло. Та потім залатала дірки, і одяг привода знову став простирадлом. Почувши це, Карлсон пирхнув вона мені життя вкорочує, всюди пхає свого носа. В цій хаті я ніколи не маю спокою. Він сів на стілець і насупився якщо так і далі буде, то я не граюся. Самі собі споряджайте своїх привидів, як хочете. Та потім він підскочив до шаховки з білизною і відчинив дверцята. На щастя, тут ще є простирадла. Він схопив маме на найкраще льняне простирадло, та малий зупинив його. О, ні, не це. Лиши його. Там є старі порвані простирадла, вони теж годяться». Карлсон був невдоволений. Старі порвані простирадла. Я вважав, що невеличкий привид із вас васостаду повинен мати ошатне святкове вбрання, та коли вже в мене немає на прикметі іншого, ще кращого будинку, то нехай давай сюди те дрантя. Малий витяг два порваних простирадла і подав Карлсонові. Якщо ти їх ізшиєш, то вийде привидовий одяг, мовив він. Карлсон стояв на бурмосиної з простирадлами в руках. Якщо я їх і зшию?» ти хотів сказати, якщо ти їх із шиєш, гайда, полетимо до мене на дах, щоб у розпалі шиття не наскочив хатній цап. А за кілька хвилин малий уже сидів у Карлсоновій хатці і шив привидовий одяг. У школі на уроках ручної праці він навчився і пришивати, і вистьобувати, і шити хрестиком. Але як зліпити з двох простирадил одяг приводові, його не навчено. Довелося надавати собі раду самому. Він обережно спробував залучити собі на підмогу Карлсона. Ти хоч би покраяв простирадло, попросив він. Карлсон похитав головою. От кого я би покраяв, то це твою маму. І, і ще як би покраяв, їй конче треба було забирати моє привидове вбрання. Отож буде чесно і справедливо, коли ти зшиєш мені нове, Берись до дурбоди і не скигли. Крім того, сказав він, йому ніколи шити, бо треба негайно малювати картину. Картини малюють тоді, коли є натхнення, а воно якраз надходить до мене. Гоп, ось воно й прийшло. Малий не знав, що таке натхнення. Карлсон пояснив, що це така хвороба. На неї хворіють усі художники. Тоді їм хочеться малювати і малювати, замість шити привидові одяг. Тож малий виліз на столярний верстат, сів, підібгавши ноги, як справжній кравець, і заходився шити. А Карлсон примостився собі в куточку біля коменка і малював картину. За вікном стояла темна ніч, але в Карлсоновій хаті було ясно і затишно, під стелею горіла гасова лампа. А в коменку палав вогонь. Сподіваюсь, ти уважний і вмілий кравець, мовив Карлсон. У кожному разі я хочу мати гарний привидовий одяг. Я люблю мережку навколо шиї, або хай буде шлярка. Малий нічого не відповів. Він шев собі далі, в коменку потріскував вогонь, а Карлсон усе малював. А що ти там малюєш? запитав малий. Побачиш, коли я закінчу, відповів Карлсон. Нарешті малий шив приводовий одяг, як йому здавалося, цілком добрий одяг. Карлсон поміряв його і лишився дуже вдоволений, щоб показати себе він пролетів кілька разів по кімнаті. Малий здригнувся. Карлсон видався йому справді страшним і схожим на привода. Бідолашна панна Цап, вона так хотіла мати привода. І от їй з'явиться такий, що далебі кого завгодно може перелякати. Тепер хатній цап хай шле повідомлення дядькам з телебачення, мовив Карлсон. Бо скоро з'явиться невеличкий привид із вас, стаду, моторизований, буйний і вродливий, і страшенно, страшенно небезпечний. Карлсон літав по кімнаті і задоволено сміявся. Картина більше не цікавила його. Малий підійшов подивитися, що Карлсон намалював. Портрет моїх кроликів було написано внизу на аркуші. Насправді ж, Карлсон намалював маленьке червоне звірятко, що більше скидалося на лисицю. Це що, лисеня? спитав малий. Карлсон стишив лед і приземлився поряд з малим. Він схилив набік голову і поглянув на картину. Ну, певне, що лисиця. Безперечно, це лисиця, що її намалював найкращий у світі майстер малювати лисиць. Так, сказав малий, але ж тут написано портрет моїх кроликів. Де ж ті кролики? Вони всередині в лисиці, відповів Карлсон. Карлсонів дзвоник. Другого ранку і босе і Бетан прокинулися з якимись дивними червоними плямами на тілі. Скарлатина. Сказала панна Цап, побачивши плями, те саме сказав лікар, якого вона викликала. Скарлатина, негайно до лікарні. Потім він показав на малого, а його поки що треба ізолювати. Малий заплакав. Він не хотів, щоб його ізолювали, і не тому, що знав, як то бути ізольованому, але це слово звучало препогано. Сказав босе, коли лікар пішов. Це означає, що тобі тільки не доведеться ходити до школи і зустрічатися з іншими дітьми, щоб не заразити їх, розумієш? Бетан лежала й плакала. Бідний малий, який ти будеш самотній? Мабуть, треба зателефонувати мамі. Але пан Нацап не хотіла й чути про таке. «Ні за що. Пані Свантесон потрібен спокій і відпочинок. Подумайте, адже вона теж хвора. Я буду його доглядати. Вона кивнула на малого, що весь у сльозах стояв коло ліжка бетан. Більше говорити не було часу, бо приїхала санітарна машина і забрала босе та бетан. Малий плакав. Звісно, він часом сердився на своїх брата і сестру, але й дуже їх любив. Яке горе, що босе і бетан треба лягати в лікарню? Ну, бувай здоров, малий, сказав босе, коли санітари виносили його. До побачення, любий, дорогий братику, не сумуй, ми скоро повернемось, мовила бетан. Добре тобі казати, ревів малий, а як ви помрете. Панна Цапна сварила його. Як можна бути такому дурному і думати, що від скарлати не помирають? Малий пішов до своєї кімнати. Там він узяв на руки Бімбо. Тепер у мене залишився тільки ти, сказав він і обняв Бімбо. І, звичайно, Карлсон. Бімбо чудово розумів, що малому тяжко. Він лизав хлопчикові обличчя, немов хотів сказати так, але принаймні ти маєш мене і Карлсона. Довгу хвилину малий сидів собі тихенько і думав, як добре, що є Бімбо, а потім страшенно затужив за мамою. Він згадав, що обіцяв їй писати, і надумав негайно виконати обіцянку. Люба, мамо, писав він. Мабуть, що нашій родині кінець. Бо це і бетан захворіли на скарлатину і лежать у лікарні, а я ізольований. Це непогано, але я теж захворію на шкарлатину, а тато в Лондоні, коли він ще живий, хоч я не чув, щоб він, хоч був хорий, проте, він, певно, захворів потім, якщо решта, всі хорі. Мені сумно без вас, а вже ж, а ви дуже хорі, я міг би багато розповісти за Карлсона. Але я не буду, бо ви тільки будете хвилюватися, а вам, каже хатній ця, потрібен спокій і відпочинок. Вона не хора, і Карлсон також, та скоро будуть хорі. До побачення, дорога, мамо, відпочивайте собі спокійно. Більше я нічого не писатиму, сказав малий до Бімбо, бо не хочу її лякати. Потім він підійшов до вікна і подзвонив Карлсонові. А як же? Таке справді подзвонив, бо вчора ввечері Карлсон вигадав одну хитру річ. Він провів дзвоника від кімнати малого до своєї хатки на даху. Не випадає літати і вдавати себе привида або як, сказав Карлсон. Ні. Тепер Карлсон зробив найкращий у світі дзвоник, і ти можеш подзвонити і призначити виступ привида тоді, коли хатній цап сидить у вигідному місті і вдивляється в темряву, щоб побачити мене, невеличкого і страшного. За дзвоник правила торбина горіхів, що висіла в Карлсона під стелею, і мотузка прив'язана до торбини та проведена аж до вікна малого. Ти смикаєш за мотузку, сказав Карлсон. Дзвоник мій дзвонить миттю вилітає невеличкий привид із вас за стаду, і хатній цап зомліє. Правда ж чудово? Звичайно, чудово, вважав малий, і не тільки через привода. Досі йому доводилось чекати довго, довго. Поки Карлсон надумається прилетіти. Тепер він міг подзвонити йому, коли вважав, що мусить конче побалакати з ним. І от саме тепер він відчув, що мусить побалакати з Карлсоном. Він почав смикати за мотузку. На горі заторохтіли горіхи. Скоро по тому загув моторчик, але Карлсон залетів у вікно заспаний і сердитий. Ти, певно, вважаєш, що то будильник, неприязно мовив він. О, пробач, сказав малий, ти ще спав? Про це тобі треба було спитатися, перш ніж будити мене. Ти спиш собі, мов порося, і гадки не маєш, як гірко доводиться нам, бідолашним, тим, хто не може й ока склепити. А як пощастить заснути, то вже сподіваєшся, що друзі сидітимуть тихесенько, затамувавши віддих, замість калатати в дзвоник, ніби на пожежу. Ти так погано спиш. Здивувався малий. Уяви собі, що погано. Малому стало шкода Карлсона. От біда! ти справді так погано спиш? Жахливо, мовив Карлсон, себто вночі я сплю, як убитий, і до обіду теж. Але після обіду вже гірше, тоді я лежу й тільки перевертаюся з боку на бік. Хвилинку він стояв тихо, немов оплакував своє безсоннє. Але потім жваво озирнувся по кімнаті. Якщо я дістану невеличкий подарунок, то, може, не так побиватимуся, що мене збуджено. Малий не хотів, щоб Карлсон побивався, тому почав порпатися в своїх речах. Хочеш мою губну гармонію? Карлсон узяв гармонію. Еге ж, я завжди мріяв мати музичний інструмент. Дякую, я її беру, бо в тебе ж немає контрабаса. Він протолив гармонію до губ, Видобув кілька жахливих звуків і глянув на малого. Очі йому сяяли. Чуєш, я зразу склав мелодію. Вона зветься Жалобна Привидова пісня. Малий сказав, що жалібна мелодія якраз личить до їхньої хати, де всі захворіли, і розповів Карлсонові про скарлатину. Як мені шкода, босей бетан, докінчив він. Та Карлсон сказав, що скарлатина то дурниця. І про неї не варто й згадувати. Врешті навіть краще, щоб і бетан захворіли, коли має статися велика подія, виступ, привида. Тільки но ну, Карлсон сказав так, як малий похолов з переляку. Він почув за дверима ходу з панни цап і зрозумів, що за мить вона переступить поріг. Карлсон теж збагнув, що треба поспішати, він ляпнувся на підлогу і клубочком покотився під ліжко малого. Малий швиденько сів на ліжко і накинув на коліна ковдру так, щоб вона звисала донизу і якомога більше затуляла Карлсона. Тієї миті відчинилися двері, зайшла панна цап з мітлою та лопаткою в руках. Я хочу тут прибрати, мовила вона. Іди поки що до кухні. Малий так хвилювався, що аж спітнів. Ні, я не хочу, сказав він. Я сидітиму тут, бо я ізольований. Панна цап сердито глянула на нього. Знаєш, що в тебе під ліжком? спитала вона. Малий почервонів. Невже вона справді помітила Карлсона? Там, там під ліжком нема нічого, затинаючись, мовив він. Уяви собі, що є, сказала панна Цап. Там повно пилюки, і я хочу її вимести. Ану, гайда звідси. Малий зовсім стривожився. Ні, я сидітиму тут, бо я ізольований, закричав він. Тоді пан нацап сердито забурмотіла і почала замітатись з іншого боку. Ну сиди вже, хай тобі грець, поки я тут позамітаю. Але потім будь такий ласкавий, ізолюйся в інший куток, упертий з шибенику. Малий кусав собі нігті і розмірковував, що буде далі. Та раптом він стрепенувся і почав хихотіти, то Карлсон залоскотав йому під коліном, а малий дуже боявся лоскоту. Пан нацап докірливо глянула на нього. Так, так, смієшся, коли твоя мама, брат і сестра лежать хворі й страждають, ти, бачу, тішишся. Малий знову відчув, як Карлсон залоскотав йому під коліном і так засміявся, що мало не впав з ліжка. «Гі-гі», – реготав він і згадав одну смішну історію. Він гарячково згадував яку-небудь історію про звіра, що полював на коня, і кінь так злякався, що виліз на дерево. Ви не чули цієї історії? Її любив розповідати, бо все, та малому ніколи не було смішно. Він так шкодував коня, якому довелося лізти на дерево. Панна Цап теж не засміялася. Не розповідай мені давно всім відомих дурних історій. Ти ж добре знаєш, що коні не можуть лазити по деревах. Ні, не можуть сказав малий точнісінько так, як завжди казав Босе. Але ж за ним гнався страшний звір, то що в біса він мав робити? Босе казав йому, що треба говорити в біса, коли розповідаєш смішну історію. Але панна цапула іншої думки. Вона сердито глянула на малого Твоя мама і брат сестрою лежать хворі й страждають, а ти собі сидиш і регочеш, та ще й лаєшся лихими словами. Я просто дивуюся з тебе. І враз вона замовкла, бо з під ліжка долинула жалобна приводова пісня, два коротких різких звуки, та їх було досить, що панна цап аж підскочила. Що там за лиха година? Я не знаю, сказав малий. Та панна цап уже й сама знала, о, знала. Голову собі там відрубати, коли то не звуки з іншого світу? З іншого світу? А що це означає? спитав малий. Зі світу привидів, відповіла панна Цап. — у цій кімнаті, крім нас, і з тобою немає нікого. А ти або я хіба могли б вимовити такі звуки? То не людський голос, то голос привида. Ти хіба не чув? Тож було наче благання стражденної душі. Вона глянула на малого витріщеними очима. О господи, тепер я мушу написати до телебачення Панна цап покинула мітло й лопатку, сіла до столу і взяла папір та ручку. Вона довго трудилася над листом і нарешті сказала малому Ось послухай, що я написала, до шведського радіо й телебачення. Моя сестра Фріда Цап вела у вас програму за духів і привидів. Та програма не дуже мені сподобалась, хоч Фріда вважає її за чудову. Все те треба виправити і можна виправити, бо тепер я сама опинилася в домі, де повно привидів, і ось перелік доказів. Перше, за вікном чути було незвичайне ревіння, і то не корова ревіла, бо ми живемо на четвертому поверсі. Ревіння тільки скидалося на коров'яча. Друге. Загадково зникали речі, наприклад, булочки і замкнені хлопчики. Третє. Двері хтось замкнув зовні, коли я сиділа в кімнаті. Можете ви мені таке пояснити? Четверте страшний напис привида на стіні в кухні. І п'яте. Коли я прибирала зненацька, почулася жалібна мелодія. Аж плакати хотілося. Приходьте негайно, бо це така програма, що про неї варто поговорити. Хатня робітниця Гільдур Цап. Писи, як вам спало на думку взяти саме Фріду на телебачення. Потім панна Цап хутенько подалася на пошту вкинути листа. Малий зазирнув під ліжко до Карлсона. Той лежав собі весело поблискував очима. Та ось він виліз вдоволений і радісний. Гей, вигукнув він. Почекай на ну, лишень до вечора, поки смеркне, тоді хатній цап побачить таке, про що справді варто буде написати до телебачення. Малий знову захихотів і ніжно глянув на Карлсона. Бути ізольованому теж гарно, аби тільки разом з тобою, сказав він. На мить малий згадав Крістера й гоніло, раніше він завжди грався з ними. Взагалі шкода, що тепер йому не можна зустрічатися з крістером і гонілою, проте з Карлсоном однако погратися веселіше, міркував він. Але тепер Карлсон більше не мав часу гратися. Він заявив, що мусить іти додому і наладнати свій глушник. Не випадає привидові із вас остаду густимо, в летюча діжка, розумієш? Ні, треба летіти тихо, страшно, як дух, щоб на хатньому цапові аж шерсть настовбурчилась. Потім Карлсон домовився з малим про сигналізацію дзвоником. Якщо ти подзвониш один раз, сказав він, то це буде приходь негайно. І якщо двічі, то, будь ласка, не приходь, а як тричі, то уяви собі, що на світі нема такого вродливого і розумного, і домір міри затовстого, і відважного, і в усьому найкращого, як ти, Карлсоне. Навіщо ж мені дзвонити про таке? здивувався малий. Ну, бо приємні і підбадьорливі слова треба казати своїм приятелям приблизно кожні п'ять хвилин, а я не можу так часто прилітати сюди, збагнув. Малий задумливо подивився на Карлсона. Я ж також твій приятель, правда, але я не пам'ятаю, щоб ти колись казав мені приємні і підбадьорливі слова. Карлсон засміявся. Це зовсім інша річ, ти просто дурненький хлопчисько. Малий кивнув. Він знав, що Карлсон правду каже Але ти хоч принаймні любиш мене. Еге ж, далебі люблю, мовив Карлсон. Я й сам не знаю чому, але майже завжди думаю про тебе, коли не можу заснути після обіду. Він поплескав малого по щоці. Звісно, люблю тебе. Мабуть, трохи через те, що ти зовсім не схожий на мене, бідолашна дитино. Він знявся до вікна і на прощання помахав малому рукою. А якщо ти дзвонитимеш, наче на пожежу, додав Карлсон, то це означатиме, що десь справді горить. Або я знову збудив тебе, любий, Карлсоне, бери великого кошика і ходи забрати всі мої іграшки, я віддаю їх тобі. І Карлсон полетів, але перед малим на підлозі влігся бімбо і замахав хвостом. Він так завжди показував, що радий комусь і хоче, щоб хтось із ним погрався. Малий ліг біля нього, бімбо підстрибнув і заскавулів з радощів, потім виліз малому на руки і заплющив очі. Тобі приємно, що я не в школі і що я ізольований? спитав малий. Ти, Бімбо, напевно, вважаєш, що я найкращий у світі. Астрід Ліндхрен, Малий і Карлсон, що живе на даху. Частина шоста. Карлсон прилітає знов. Невеличкий привид із Васастаду. Малому випав довгий самотній день, і він не міг дочекатися вечора. Йому здавалося, що то якийсь особливий вечір, ніби новорічний. Він грався з Бімбо, роздивлявся на свої марки і трохи вчив арифметику, бо не хотів відставати від своїх товаришів у класі. Коли ж, на думку малого Крістер мав уже прийти зі школи, він зателефонував йому і розповів про скарлатину. Я не міг піти до Зубрильні, бо я ізольований, розумієш. Малий вважав, що це прозвучало просто чудово. Крістер, певне, теж так вважав. Бо зовсім принишка. Можеш розповісти про це гонілі, додав малий. Тобі не нудно, озвався нарешті Крістер, коли трохи отямився. Ні, адже я маю, почав малий і замовк. Він хотів сказати Карлсона, та не міг через тата. Весною, звичайно, Крістер і Гоніла кілька разів бачили Карлсона. Але це було щодо того, як тато зволів, щоб ніхто з них не розповідав про Карлсона жодній живій душі. Мітоді Крістер і Гуніла забули вже про нього, і малий вважав, що це тільки на краще. Бо тепер він став моїм власним таємним Карлсоном, подумав собі, малий. Він квапливо попрощався з Крістером Бувай! Мені тепер ніколи. Сумно було малому обідати з самою тільки панною Цап. Але вона насмажила справді смачних чюфтелюк і малий з'їв їх добру кубку. На останці він дістав пирога з яблуками у ванільній підливі. І тоді хлопцеві почало здаватися, що панна цап не зовсім безнадійна. Найкраще в хатнього цапа це пиріг з яблуками, міркував він. А найкраще в пирога. Це ванільна підлива, а найкраще у ванільної підливи це те, що я їм її. І все-таки то був зовсім невеселий обід, стільки місць за столом стояло порожніх. Малий тужив за мамою, татом, за босей, бетан, за всім по черзі. Ну йому справді таки було сумно, до того ж панна цап весь час говорила про Фріду, а та вже малому страх як набридла. Та ось настав вечір була осінь і смеркало швидко. Малий стояв біля вікна блідий з напруження і дивився, як над дахами спалахують зірки. Він чекав це було гірше, як у новорічний вечір. Тоді доводиться чекати тільки на якогось гнома, а що таке гном проти невеличкого привода з васа стаду? Ніщо. Малий нервово кусав нігті. Він знав, що тепер, десь там на горі, Карлсон теж чекає. Панна цап сиділа в кухні і парила собі в балійці ноги. Вона щодня парила їх і ще мала прийти віддати малому на добраніч. Вона обіцяла, що прийде. От тоді й настане пора подзвонити Карлсонові, а потім, о, господи, як каже пан нацап, о господи, як же буде цікаво. Якщо вона не прийде скоро, то я лусну з нетерплячки, промормотів малий. Та ось вона прийшла. Малий побачив у дверях її великі, босі, вимиті ноги і аж стріпнувся, як рибина, так злякався, хоч він і чекав на неї і знав, що вона має прийти. Панна цап невдоволено поглянула на нього. Ти чого стубичиш біля відчиненого вікна в піжамі, ану гайда в ліжко. Я, я просто дивлюся на зірки, затнувся малий. А ви не хочете поглянути на них? Та малий так хитро хотів заманити її до вікна. Водночас він непомітно просунув руку за завісу, де був мотузок, і що сили шарпонув за нього. Він почув, як на даху задзвонив дзвоник. Панна цап теж почула. Щось на горі торохтить, сказала вона. Дивно? «А вже ж справді дивно, погодився малий. І він затамував віддих бо з їхнього даху знявся невеличкий, зовсім круглий привид і полинув перед вікном. І враз малий почув мелодію дуже тиху й дуже залісливу, але він не сумнівався, що то жалобна привидова пісня линула серед осінньої ночі. Ти глянь он, о, господи! мовила панна Цап. Вона зблідла, як смерть і сіла на стілець, а ще казала, що не боїться привидів. Малий спробував заспокоїти її. Еге ж, тепер і я починаю вірити в привиди», – сказав він. Але ж то такий маленький привид, що нема чого лякатися. Та панна Цап не слухала його. Вона втупилась у вікно, що за ним привид почав свій фантастичний виступ. Забери його геть, забери його геть, застогнала панна Цап. Але привида з вас стаду не можна було забрати, він літав собі взад і вперед, угору і вниз, і часом перекидався в повітрі. І навіть як він перекидався, жаліслива мелодія не стихала. Малий вважав, що то було справді гарне, і поетичне видовище білий, невеличкий привид, темне, всіяне зірками небо і жаліслива музика. Та панна цап була іншої думки вона схопила малого за руку і сказала Чекаємо до спальні і там сховаємось. І їхнє помешкання складалося з п'яти кімнат, кухні, передпокою і ванної. бо се битани малий мали кожне по маленькій кімнаті. Мама з татом спальню, і ще була простора вітальня на всіх. Тепер, коли мами й тата не було, в спальні жила панна Цап. Вікна її виходили на подвір'я, а вікно малого на вулицю. Ходи. Схвильовано квапила його пан нацап, ходи, сховаємось у спальні. Малий опинався лишити таке видовище, коли воно тільки почалося. Але пан нацап була невблаганна. Швидше, бо я зараз зублію. І Хоч як малий не хотів, а все ж таки довелося йому піти до спальні. Там вікно було відчинене, але пан нацап одним махом зачинила його. Потім опустила жалюзі, добре вже справила завісу. І почала стягувати до дверей меблі. Видно, вона нізащо в світі не хотіла більше дивитися ні на яких привидів. Малий не міг їх збагнути, адже досі пан нацап так прагнула побачити їх. Він сидів на татовому ліжку, спостерігав, як вона надсаджується, і хитав головою. Мабуть, Фріда не така боягузлива, сказав він. Та саме тепер пан нацап не хотіла й чути про Фріду. Вона перетягувала меблі, столи, стільці й невеличку книжкову шафу. Перед дверима вийшла справді гарна барикада. Ось так, задоволено сказала панна Цап, тепер, мабуть, ми можемо бути спокійні. Проте з під татового ліжка почувся глухий голос ще задоволеніший. Ось так. Тепер, мабуть, можемо бути спокійні. Тепер ми зачинилися на ніч. І звідти вилетів невеличкий привид, аж засвистіло за ним. Рятуйте. закричала панна цап. Поможіть! Що помагати? спитав привид. Складати меблі? Але ж я не вантажник. І привид зайшовся сміхом, але пані цап не було смішно. Вона кинулася до дверей і почала розкидати меблі аж стільці михтіли. Барикада вмить була розвалена і, репетуючи на цілу хату, панна цап вибігла до передпокою. Привид подався за нею, малий теж, а позаду мчав бімбо і голосно гавкав. Він нюхом не відчував ніякого привода і гадав, що то якась весела забава. Привид, звичайно, теж так гадав. Гей, гей. вигукував він, кружляючи біля самих вух панни цап. Але вряди годи він давав їй трохи відбігти, що було ще цікавіше. Так вони гасали по всій квартирі. Пан нацап попереду, а привод за нею, до кухні, а з кухні до вітальні, з вітальні до кімнати малого і так без кінця. Пан нацап не переставала верещати, і, врешті, приводові довелося трохи заспокоїти її. Ну, ну, не репетуйте, нам же так весело. Та це не допомогло. Панна цап аж завила і знову помчала до кухні, але там серед підлоги стояла баліка, де панна Цап мила ноги, а привид летів у неї за плечима. Гей, гей. кричав він їй над самим вухом. І панна цап гепнула просто в балійку. Пролунав такий гучний зойк, ніби хтось засурмив у сурму. «Цейте! ви до смерті перелякаєте і мене, і сусідів. Прийде поліція, якщо ви не будете обережні. Сказав привид. Усю підлогу залила вода, а серед калюжі, розставивши руки, сиділа панна Цап. але вона на диво швидко схопилася і вибігла з кухні. Мокра сукня хляпала їй по литках. Привид не міг утриматись, щоб кілька разів не стрибнути в баліку, де ще залишилось трошки води на дні. Ну, вже гарно бризкає по стінах, сказав привид малому. Всі ж люди люблять спотикатися у балійки, То чого вона репетує? Привид ще раз стрибнув у воду і хотів далі гнатися за панною цап, то її не було. Тільки на паркеті в передпокою залишилися сліди від її мокрих ніг. «Прутконогий хатній цап, мовив привид. Ось є свіжий слід. А куди він веде, зараз побачимо. Угадай, хто найкраще в світі читає сліди? Слід вів до ванної. Панна Цап замкнулася там зсередини і переможно зареготала. Привид затарабанив у двері. Відчиніть, кажу вам. з ванною почувся радісний сміх. Відчиніть, бо я не граюся, закричав привид. Панна Цап затихла, проте не відчинила. Тоді привид звернувся до малого, що стояв і відсапувався після біганини. Скажи, що ти їй, вона все робить, щоб стало зовсім нецікаво!» Малий обережно постукав у двері. Це я, сказав він. Ви довго думаєте сидіти у ванні?» Цілу ніч, будь певний, відповіла панна Цап. Я зараз постелю собі тут усі рушники. Тоді привид сердито сказав Ну, й стеліть, будь ласка, тільки зіпсуєте все, щоб ми не могли повеселитися, але вгадайте, хто тоді полетить до Фріди? У ванні довгу хвилину панувала тиша. Мабуть, панна цап обмірковувала ці жахливі слова. Врешті вона жалібно озвалася. Ні, не лети туди, чуєш, я не хотіла тебе розгнівати. Ну, тоді властя, сказав привид, а то я вирушаю просто до Фріди, і вона напевне попаде до тієї телевізорної скриньки. Чути було, як панна цап кілька разів зітхнула, потім вона покликала. Малий, притулино вуха до шпарки, хай я тобі щось шепну. Малий так і зробив. Він протолив вухо до шпарки в дверях, і панна Цап зашепотіла йому. Розумієш, я гадала, що не боюся привидів, аж виявилося, що боюся. А ти такий відважний. Чи не міг би ти попросити, щоб те жахливе страховисько зникло і прилетіло іншим разом, коли я трохи звикну. Та нехай пообіцяє тим часом не літати до Фріди. Побачу, що можна вдіяти, сказав малий. Він обернувся до привида, та привида вже не було. Він полетів собі, вигукнув малий. Подався додому, ходіть самі гляньте. Та пан нацап не зважилася вийти, аж поки малий обійшов усю квартиру і перевірив, чи немає десь привида. Потім пан нацап довго сиділа в кімнаті малого і тремтіла всім тілом, та поволі заспокоїлась. О, як було страшно, коли він прилетів, казала вона. Але уяви собі, яка буде програма на телебаченні, Фріда нічого подібного не зазнала. Вона тішилася, як дитина, тільки часом здригалася, коли згадувала, як допіру за нею гнався привид. Щиро казати, з мене вже досить привидів, мовила вона, не доведи, Господи, ще раз побачити таку потвору. Та не встигла вона докінчити. Як у шафі хтось глухо замукав, і того було досить, що панна цап знову заверещала. Слухай, чуло моє серце, що привид у шафі. О, я зараз умру. Малому було шкода панни цап, та він не знав, як її заспокоїти. Та ні, врешті мовив він, то не привид. Мабуть, то невеличка корівка. Так, то, напевно, корівка. Але з шафи почувся голос. Курівка, уяви собі, що ні. Дверцята відчинились, і з'явився привид із васа стаду в білому одязі, що його малий сам пошив. Він глухо застогнав, знявся вгору і почав кружляти навколо лампи під стелею. Гей, гей, найстрашніший у світі привид, а не курівка. Нацап вирищала, а привид кружляв під стелею. Він літав дедалі швидше, а панна цап вирищала дедалі дужче. Раптом сталося лихо. Привид занадто близько підлетів до лампи, і його одяг зачепився за гачок, що стирчав назовні. Розпоролося старе, благеньке простирадло і лишилось висіти на гачку, а навколо кружляв. Карлсон у своїх звичайних синіх штанях, картатій сорочці і шкарпетках у червону смужку. Він так захопився, що не помітив лиха. Він літав і стогнав, і зітхав ще страшніше, як досі. Та за четвертим разом він раптом зауважив, що на лампі щось висить і матляється, як він пролітає повз нього. Що то за плахта висить на лампі? запитав він. Може, такий собі сачок ловити мухи? Малий ледве спромігся видушити з себе. Ні, Карлсоне, то не сачок. Тоді Карлсон зиркнув униз на своє кругле тіло, побачив свої сині штани і збагнув, що він уже більше не привид із васа стаду, а просто Карлсон. Він трохи незграбно і зніяковіло приземлився перед малим. Ну що ж, сказав він, Лихо може статися з кожним, навіть найкращим у світі. Ось вам приклад, але це дурниця, не варто й згадувати. Панна Цап сиділа бліда, як стіна, і дивилася на нього. Вона хапала ротом повітря, як викинута на берег рибина. Та врешті вона спромоглася на кілька слів. Хто? Хто? О, Господи, хто ти такий? І малий відповів майже крізь сльози. Це Карлсон, що живе на даху. А, а хто А хто такий Карлсон, що живе на даху? Важко дихаючи, спитала панна Цап. Карлсон уклонився. Вродливий і розумний, і домірно затовстий чоловік у розквіті сил. Уявіть собі, що це я і є. Карлсон не привид, а просто Карлсон. Того вечора малий ніколи не забуде, панна Цап сиділа на стільці й плакала. Карлсон стояв трохи осторонь і був майже засоромлений. Ніхто нічого не казав, усі були прибиті горем. Ось від чого людина сивіє, подумав малий, бо так часто казала його мама. Тоді, як, наприклад, босе приносив раз три двійки, або якби там скиглила, що хоче мати кожушок, саме коли татові треба платити за телевізор, або як малий шпурляв камінням на шкільному подвір'ї і розбивав вікно. Тоді мама зітхала і казала ось від чого людина сивіє. Отак малий почувався тепер. Ох, яке все на світі погане. Панна цап гірко плакала. І чого? Тільки того, що Карлсон не привид. Пропала моя програма з привидами, мовила вона і сердито зиркнула на Карлсона. я вже ходила і казала Фріді, що? Панна цап затулила обличчя руками і так заридала, аж годі було вчути, що саме вона сказала Фріді. Але ж я вродливий, і розумний, і то міре затустий чоловік у розквіті сил, пробував потішити її Карлсон. Я можу піти й побути в тій скринці, хоч би разом з малявкою, чи як? Панна цап відтулила обличчя, глянула на Карлсона й пирхнула. Вродливий і розумний і до міри затовстий. А що тут особливого, таких повно студії!» Вона сердито й неприязно роздивлялася на Карлсона. Маленький стун, не наче хлопчиського, хоч скидається на дорослого. А, а хто це власне такий? спитала вона малого, і малий відповів їй правду. Мій приятель, я з ним граюся. Отож я й бачу, сказала панна Цап і знов зайшлася слізьми. Малий був здивований. Мама й тато видумали собі, що як хто-небудь побачить Карлсона, то почнеться жахливе життя, всі накинуться і захочуть показати його по телевізору. А ось людина, що справді побачила його, сидить і плаче, бо вважає, що Карлсон ні на що не потрібний, коли він не привид. Те, що він має моторчика і може літати, не справила на. Неї враження. Карлсон саме піднявся вгору, зняти з лампи перевидів одяг, але панна цап глянула на нього ще сердитіше і сказала: Господи, ті діти все тепер мають і моторчики, і всякі дурниці. Скоро вони літатимуть на місяць раніше, ніж підуть до школи. Панна Цап лютувала дедалі дужче, бо тепер вона врешті збагнула, хто вкрав її булочки і ревів за вікном, і писав на стіні в кухні попередження. Отак От розбестили дітей, дали їм мотори, щоб вони літали собі і збиткувалися старих людей. Усе те, що вона писала до телебачення за привидів, просто хлоп'ячі витівки. Вона не може більше бачити цього малого, товстого негідника. Гайда додому, ти як тебе звати? Карлсон, відповів Карлсон. Це я вже чула, люто сказала панна Цап. це прізвище. А як тебе на ім'я? Мене на ім'я Карлсон і на прізвище Карлсон, мовив Карлсон. Не сердь мене, бо я вже й так сердита, сказала панна Цап. Я хочу знати, як тебе кличуть, як тебе батько гукає. Шибеником, задоволено сказав Карлсон. Панна цап кивнула головою. Знав твій батько, як тебе прозвати. Карлсон погодився з нею. Еге ж, змалку я був страх який шибеник. Хоч то було дуже давно, а тепер я найчимніший у світі. Проте панна Цап далі не слухала його, вона сиділа тихо, задумано і починала трохи заспокоюватись. Так, так, врешті озвалася вона. Принаймні одна людина зрадіє всьому цьому. Хто? спитав малий. Фріда, гірко мовила панна Цап. Потім, зітхнувши, встала й подалася до кухні витерти воду та прибрати балійку. Карлсон і малий раді були, що лишились самі. Як люди можуть побиватися через такі дурниці, сказав Карлсон і збигнув плечима. Я ж їй нічого не зробив. Ні, тільки хіба що трошки подратував її, але тепер ми будемо дуже чемні. Карлсон відразу погодився. Звісно, ми будемо чемні. Я ж завжди найчемніший у світі, але я хочу мати якусь приємність, а то я не граюся. Малий замислився. Яку б його приємність зробити Карлсонові, але той сам придумав її. Він кинувся до шафи. Струвай, я бачу у шафі гарну річ, як там ховався. Він вийшов звідти з пасткою на мишей. Малий узяв її в бабусі і привіз із села додому. Бо я так хотів би спіймати мишу і приручити її, пояснив він мамі. Але мама сказала, що хвалити бога в міських квартирах немає мишей, принаймні в них немає. Малий розповів про це Карлсонові, але той заявив «А Раптом звідкись та візьметься миша. А раптом, щоб потішити твою маму, це ти тихенько закрадеться несподівана мишка. Він розповів малому, як було б добре, коли б вони спіймали несподівану мишку. Тоді Карлсон забрав би її на дах до своєї хатки, миша наплодила б мишенят, і поступово вони розвели б мишачу ферму. І тоді я дам до газети оголошення, заявив Карлсон. Якщо вам треба мишей, телефонуйте просто на Карлсонову мишачу ферму. «А вже ж, і тоді миші будуть і в міських квартирах, задоволено мовив малий і показав Карлсонові, як наставляти пастку. Тепер, звісно, у пастку треба покласти шматочок сиру або шкірочку з сала, а то миша не прийде. Карлсон засунув руку до кишені і витяг звідти клаптик шкірочки. Добре, що я приберіг її з обіду, хоч спочатку хотів викинути на смітник. Він наштрикнув шкірочку на гачок і поставив пастку малому під ліжко. Ось так. Тепер мишка може прийти, коли собі схоче. Вони майже забули про панну цап, аж ось у кухні щось забряжчало. Начебто вона готує вечерю, сказав Карлсон. Бо стукнула сковородою. І справді, з кухні невдовзі запахло дуже смачними тюфтелями. Вона вминає тюфтельки, що лишилися з обіду, сказав малий. О, як я хочу їсти. Карлсон кинувся до дверей. он до кухні. гукнув він. І справді, Карлсон відважний, подумав малий, коли насмілюється поткнутися туди. Проте й сам не хотів пасти задніх, тому обережно подався слідом за Карлсоном, а той був уже в кухні. О, здається, ми якраз устигли на вечерю. Панна цап, що стояла біля плити і мішала тюфтельки, лишила сковороду і рушила назустріч Карлсонові. Вигляд у неї був загрозливий. Геть. закричала вона. Геть звідси. У Карлсона опустилися кутики рота, і він насупився. Я не граюся, коли ви будете такі сердиті. Я теж хочу в Хіба ви не розумієте, що я зголоднів, цілий вечір одаючи привида? Він підлетів до плити і схопив із ковородить тюфтельку. Та це вже було занадто. Панна цап заревла й кинулась на Карлсона. Вона схопила його за комір і вишпурнула за двері на чорний хід. Геть. Крикнула вона, «Айда додому більше сюди не потикайся. Малий був страх, який розгніваний. Як можна так ставитись до мого любого Карлсона? розпачливо думав він. Фе, які ви недобрі, сказав він мало не крізь сльози. Карлсон мій приятель і повинен бути зі мною. Більше він нічого не сказав, бо відчинилися двері і з'явився Карлсон. Він теж був розгніваний. Я не граюся. Я не враюся, коли тут таке робиться, викидати мене за двері на чорний хід. О. Він підскочив до панни Цап і тупнув ногою. На чорний хід. Фе. Я хочу, щоб мене викинули сіни на сходи, як усіх порядних людей. Про мене, мовила вона і, хоч малий біг ззаду та плакав, поволокла Карлсона через усю квартиру до сінишніх дверей, щоб викинути його на сходи, як він і хотів. Ось тепер маєш. Тепер ти задоволений? Мереш, задоволений, відповів Карлсон. І пан нацап так хряснула дверима, що весь будинок здригнувся. Нарешті, сказала вона і рушила назад до кухні. Малий біг за нею і бурчав Фе, які вони добрі і несправедливі. Карлсон повинен бути на кухні. І він справді був на кухні, коли пан Нацап і малий зайшли туди. Карлсон стояв біля плити і наминав тюфтельки. Звичайно, я хотів, щоб ви мене викинули стіни на сходи, заявив він, аби я міг зайти з чорного ходу і взяти собі смачних тюфтельок». Тоді панна Цап схопила його за комір і викинула втретє, знову на чорний хід. Ох, і влазливе ж, сказала вона, як та муха. Але чекай, я ось замкну двері. То, може, хоч тоді матиму спокій. Побачимо, сумирно сказав Карлсон. Двері за ним хряснули, і панна Цап подбала, щоб вони вже були замкнені, як слід. «Фе, які вони добрі, правив своє малий. Та панна Цап не слухала його. Вона попростувала до плити, де на сковороді шкварчали такі гарні тюфтельки. Може, врешті, і я з'їм якусь тюфтельку після всього, що мені довелося витримати цього вечора. Сказала вона. Тієї миті з відчиненого вікна почувся голос: «Добрий вечір! Є хто дома? і чи лишилося ще хоч трохи тютельок. На підвіконні сидів Карлсон і задоволено всміхався. Малий захихотів: Ти залетів через балкон з коридора? Карлсон кивнув Саме так. І ось я знов з вами. Ви ж бо мені раді, особливо та, що біля плити. Панна цап стояла з тюфтелькою в руці. Вона саме хотіла покласти її в рот та, побачивши Карлсона, завмерла на місці і лише кліпала очима. З роду не бачив такої ненажери, сказав Карлсон і шугнув з вікна до панни Цап. Пролітаючи повз неї, він вихопив тюфтельку, швиденько проковтнув її і піднявся під стелю. Панна цап отямилась. Вона стиха зойкнула, схопила вибивачку. І погналася за Карлсоном. Ох ти ж, тварюко, ну тепер я таки вижену тебе. Карлсон радісно кружляв навколо лампи. Гей, гей, будемо знову змагатися. Так весело мені було тільки в дитинстві, коли мій любий татко гнався за мною навколо цілого мелерену з ляпачкою. О, тоді нам була забава. Карлсон вилетів до передпокою і почалася гонитва по всій квартирі. Попереду летів Карлсон, він сміявся і гейкав з радощів. Потім бігла панна Цап з вибивачкою, далі малий, а ззаду стрибав Бімбо й голосно гавкав. Гей, гей. вигукував Карлсон. Коли панна Цап була зовсім близько, от-от наздуна його. Карлсон прискорював лед і підіймався під стелю. І, хоч як замахувалась панна цап вибивачкою, їй не щастило досягти Карлсона. Хіба що вона зачіпала по підошвах його черевиків? Еге гей, казав Карлсон, не лоскочіть мені підошв, так не годиться, а то я не граюся. Панна цап бігала аж сопіла за Карлсоном, ляпаючи великими босими ногами по паркету. Вона сердешно не мала навіть часу одягти шкарпетки і взути капці через привида та через безперервну біганину. Вона вже притомилася, але й гадки не мала здаватися. Стривай ну лишень! гукала вона і мчала далі. Часом вона підскакувала, щоб досягти Карлсона вибивачкою, але той тільки сміявся і щоразу ухилявся. Малий теж сміявся, бо не міг утриматись. Він так реготав, що в нього аж живіт заболів, а коли пан Нацапі з Карлсоном у третє опинилися в його кімнаті, кинувся на ліжко, щоб трохи відпочити. Він лежав там зовсім знесилений. Та все ж не міг стримати сміху, коли бачив, як пан нацап женеться за Карлсоном уздовж стін. Гей, гей. вигукував Карлсон. Зараз я тобі покажу. Гей, гей. сопіла пан нацап, люто розмахуючи вибивачкою. І справді їй нарешті, пощастило загнати Карлсона в кут коло ліжка малого. Ну, стривай. закричала вона. Зараз я тебе спіймаю. І враз вона так зойкнула, що малий оглух. Він перестав сміятися. Ой, тепер Карлсона спіймано, подумав він. Але то не Карлсона спіймано, то панна Цап спіймалася. Вона попала ногою просто великим пальцем у пастку. Ох! застогнала вона. Ох. Панна цап шарпонула ногу і вражено витріщила очі на якусь дивину, що міцно вчепилася їй у палець. Ой-ой, – застогнала панна цап, коли малий допоміг їй відчепити пастку, і вона знов здобулась на слово: Нащо тобі пастки під ліжком? Малому справді було шкода панни Цап, і він, затинаючись, розпачливо сказав, ми. Ми хотіли спіймати в неї несподівану мишу. Хоч і не таку велику, додав Карлсон. Маленьку, гарну, з довгим хвостиком. Панна цаб зиркнула на Карлсона і застогнала. О ти Ти! Ще знеш ти колись звідси? І знов погналася за ним з вибивачкою. Гей, гей. вигукнув Карлсон. Він вилетів до передпокою, далі до вітальні, а звідти до кухні, а з кухні до спальні. Гей, гей, не вгавав він. Зараз я тобі покажу. Гей-гей, погрузила панна Цап і цього разу підстрибнула ще вище, аби досягти його вибивачкою. Та вона забула про всі ті меблі, що їх сама понатягала під двері в спальні. І тепер, підскочивши вгору, панна цап ударилась головою об книжкову шафу і гримнула на підлогу. Гей, отепер у верхньому Норланді знов землетрус, сказав Карлсон. Та малий злякано кинувся до панни Цап. Ой, ви не дуже забилися? спитав він. Бідна панна Цап». ох, поможи мені добратися до ліжка, простогнала панна Цап. І малий допоміг, принаймні спробував допомогти. Але панна цап була така велика й огрядна, а малий зовсім дитина, йому було не до снаги, тоді до них спустився Карлсон. Е, і несилися, сказав він малому, давай і я підпряжуся, бо я найчумніший у світі, не те, що ти. Вони налягли вдвох з усієї сили і врешті таки доправили панну цап до ліжка. Бідна панна цап, знову сказав малий, вам боляче? Панна цап трохи помовчала, немов прислухалася. У мене немає жодної цілої кісточки, врешті відповіла вона, але мені не боляче, Хіба що як я засміюся? І вона так зареготала, що аж ліжко задвихтіло. Малий злякано витріщався на панну цап. Що з нею сталося? Кажіть, що хочете, мовила панна Цап, але два таких марші за один вечір помагають. О, господи, яка я стала моторна, вона жваво закивала головою. Постривайте лишень. Ми з Фрідою робимо вранці зарядку, і хай вона тепер ночувається, я покажу їй, як треба бігати. Гей. вигукнув Карлсон. Візьміть тільки з собою вибивачку, щоб поганяти Фріду по всій гімнастичній залі, нехай вона стане моторна. Панна Цапсер дето глянула на нього. А ти мовчи, коли розмовляєш зі мною, мовчи і біжи, принеси мені трохи тюфтелюк. Малий радісно засміявся. А то ж, після такої гонитви хочеться їсти, сказав він. А вгадай, хто найкращий у світі носій тюфтелюк, спитав Карлсон. Він уже рушив до кухні. Потім Карлсон, малий і пан нацап посідали собі на ліжко і любенько заходилися вечеряти. Карлсон бо повернувся з кухні з повною тацею наїдків. Я побачив, що там є ще пиріг з яблуками у ванільній підливі, повзяв його, і трохи вареної шинки, і сиру, і кумпаси, і солоний огірок, і дві сардини, і грудку паштету. Але де ви до лиха ховаєте торт? Торта нема, сказала пан нацап. Карлсон опустив куточки губ. Отже, я маю наїстися кількома тюфтельками, пирогом з яблуками у ванільній підливі, вареною шинкою, сиром, ковбасою, огірком і двома нещасними сардинами. Пан нацап пильно глянула йому у вічі. Ні, сказала вона з притиском. Є ще й паштет. Малий не міг згадати, щоб йому коли так смакувала їжа. Як приємно було сидіти втрьох і вечеряти. Та раптом пан цап вигукнула: О господи, ти ж малий ізольований, а ми затягли його сюди, вона показала на Карлсона. Ні, ми його не тягли, він сам пролетів, сказав малий. Та все ж таки він стурбувався. А що, як ти, не захворієш тепер на скарлатину?» Скар, скар. моркотів Карлсон. Він напхав повен рот пирога і не міг і слова мовити. «Скарлатину? Гей, до того, хто колись хворів на найважчу у світі булочкову гарячку і не вмер, ніщо більше не вчепиться. Не завжди, сказала панна Цап і зітхнула. Карлсон ум'яв останню тюфтельку. Облизав пальці й мовив. Звичайно, в цьому домі трохи сутужно з їжею, але з усім іншим тут добре. То, може, я теж тут ізолююсь. О, господи. вигукнула панна Цап. Вона сердито зиркнула на Карлсона, потім на тацю, що була вже зовсім порожня. Небагато лишилося на таці після того, як ти приклався до їжі, сказала вона. Карлсон підвівся з ліжка і погладив себе по животі. Я вже наївся і встаю від столу, але бачу, крім мене ніхто не встає. Карлсон покрутив за гудзика на животі. Моторчик загув, і він обважніло полетів до вікна. Гей, hey, гоп, гукнув він. Доведеться вам посидіти без мене, бо я поспішаю. Гей, hey, гоп, Карлсоне, відповів малий. Тобі справді треба летіти? Нарешті. Буркнула панна Цап. «А вже ж, мені треба поспішати. гукнув Карлсон. А то я спізнюся додому на вечерю. Гей, гей. І він полетів. Значна дама, що ходить і літає. Другого ранку малий довго спав, збудив його телефонний дзвінок. Він побіг до передпокою і зняв трубку. То була мама. Любий синку, це такий жах? Який жах? сонно спитав малий. Та все те, що ти написав у листі, я так хвилююся. Чого? спитав малий. Ти ж знаєш, сказала мама, бідна дитино. Але завтра я вернуся додому. Малий зрадів і миттю пробуркався, хоч і досі не розумів, чого мама називає його бідною дитиною. Не встиг малий покласти трубку, як телефон знову задзвонив. То нарешті з Лондона озвався тато. «Якся маєш, малий? спитав він. А як бусей би там чемні? Не думаю, відповів малий, «Та й не знаю, бо вони в лікарні. Чути було, що тато схвилювався. В лікарні? Що це означає? І коли малий пояснив, що то означає, тато сказав так само, як і мама. Бідна дитино, я завтра ж вернуся додому. Розмова скінчилась, але відразу ж телефон задзвонив знову, то був уже босе. Передай хатньому цапові та її старому лікареві, що вони кепсько розуміються на хворобах. Це не скарлатина. Ми з бетан завтра будемо вдома. Ви не хворі на скарлатину? перепитав малий. «Уявив собі, що ні. Тотешній лікар сказав, що ми випили забагато шоколаду з булочками. Тоді на тілі буває висипка, якщо організм надто чутливий. Типовий випадок булочкової гарячки. Сказав малий, але босе вже поклав трубку. Коли малий убрався, він пішов до кухні сказати пані цап, що тепер він більше не ізольований. Вона якраз почала готувати другий сніданок, у кухні міцно запахло прянощами. От і добре, мовила панна цап, коли малий розповів, що завтра всі мають вернутися додому, а то мої нерви більше не витримають. Вона завзято мішала кописткою в каструлі на плиті. Там у неї були якісь густі драглі, і пан нацап щедро посипала їх сіллю, перцем та іншими присмаками. Ось так, приказувала вона, треба ще посолити та поперчити та додати всякого коріння, і тоді буде смачно. Потім пан нацап стурбовано глянула на малого Ти ж сьогодні не чекаєш того плюхавого Карлсона, хоч би я останні свої години тут мала спокій. Та не встиг малий щось відповісти, як за вікном хтось заспівав радісним голосом: Прилинь, ясне сонечко, у моє віконечко. І на підвіконні вродився Карлсон. Гей, гоп, ось прилинуло ваше ясне сонечко, тепер будемо бавитись. Гей гоп! Та панна цап благально звела до нього руки. Ні, ні, все що завгодно, тільки не бавитись. Ну, звичайно, спочатку ми поснідаємо, мовив Карлсон і злетів з під віконня. Панна цап уже накрила стіл собі й малому. Карлсон сів на стілець і взяв ножа та виделку. Ну, починаймо. Давайте сніданок. Він приязно кивнув панні цап. Ви теж можете поснідати з нами. Візьміть собі тарілку і сідайте до столу. Він принюхався. А що ви нам дасте? Доброї прочуханки сказала панна Цап і почала ще дужче мішати в каструлі. Принаймні тобі її треба було б дати. Але в мене так болить усе тіло, що, мабуть, я сьогодні не здужую б'яти. Аж ось панна Цап висипала своє варево в миску і поставила на стіл. «Їжте», – мовила вона, і я поснідаю потім, бо лікар сказав, що мені треба їсти в тиші й спокої. А тож, — кивнув Карлсон. Там десь у коробці є сухарі, і ви погрзете собі їх, коли ми поснідаємо. Візьмете з куринкою і з'їсте в тиші й спокої. Він спритно наклав собі на тарілку чималу кубку пудингу, зате малий узяв тільки ложку. Він завжди боявся їжі, якої ще не пробував, а такого пудингу малий ще з роду не бачив. Карлсон почав мостити з пудингу у вешку і вал навколо неї. Поки він споруджував свою фортецю, малий обережно скуштував і. Ох, йому забило дух, на очах виступили сльози, а в роті запекло, немов вогнем. Але ж панна цап стояла й очікувально дивилася на нього, тому малий мовчки проковтнув той пудинг. Карлсон глянув на нього за своєї вежі й запитав: Що з тобою? Чого ти плачеш? «Я...» І я згадав, щось дуже сумне, затнувся малий. Ага, мовив Карлсон і жадібно накинувся на свою вежу. Він засунув до рота першу ложку та враз зойкнув і зайшовся слізьми. Що таке? спитала панна Цап. Мабуть, отрута, але вам видніше, чого ви сюди намішали? сказав Карлсон. Міщій несіть пожежну помпу, бо в мене горлянка горить. Він витер сльози. А ти чого плачеш? спитав малий. Я також згадав щось дуже сумне, відповів Карлсон. А що саме? поцікавився малий. Оцей пудинг, відповів Карлсон. Проте їхня розмова не сподобалася панні Цап. Майте сором, тисячі дітей на світі, Хто що щоб дали, аби скуштувати такого пудингу. Карлсон засунув руку до кишені і витяг записника. Можна попросити адресу хоч двох таких дітей. Але панна Цап тільки щось буркнула і не дала жодної адреси. То, мабуть, цілий рід якихось малих ковтачів вогню, які тільки та й роблять, що ковтають полум'я та сірку. Тієї миті в сінях пролунав дзвоник, і панна Цап пішла відчиняти. Ходімо, подивимось, хто то. Сказав Карлсон, може, то хтось із тих ковтачів вогню прийшов сюди, аби хто зна що вітати за вогненну кашу панни Цап? Тоді треба пильнувати, щоб вона не продешевилась, а то вітай за безцінь так багато коштовної отрути. Він побіг до сіни і малий за ним. Вони стояли позад панни Цап, і коли та відчинила, почули, як хтось сказав Моє прізвище Пек, я з шведського радіо і телебачення. Малий похолов. Він обережно виглянув за сукні панни цап і побачив, що перед дверима стояв якийсь чоловік, мабуть, один із тих вродливих, розумних і до міри затовстих чоловіків у розквіті сил, яких, за словами панни цап, повно на телестудії. Може, я маю честь бачити гільдур цап? спитав пан Пек. Це я, відповіла панна Цап. Але я заплатила і за радіо, і за телевізор, тож ви дарма прийшли. Пан Пек приязно всміхнувся. Я не по гроші, ні. Я з нагоди тих привидів, що ви писали. Ми залюбки передамо ваш виступ. Панна цап почервоніла, вона не могла й слова вимовити. Вам погано? врешті спитав пан Пек. Ні, мовила панна Цап, – мало казати погано. Це найгірші хвилини в моєму житті. Малий стояв позад неї і відчував приблизно те саме. О Господи, тепер почнеться жах. Кожної миті пан Пек може побачити Карлсона, і коли завтра мама, тато, босей і бетан повернуться додому, тут буде повно дротів і телекамер. І доміру затовстих дядьків, і не мати їм більше спокою. О Господи, куди ж йому діти Карлсона? І враз малому впала в око стара скриня, що стояла в сінях. Там бетан тримала свої театральні костюми. Вона та ще дівчата з їхнього класу створили собі якийсь безглуздий гурток. Вони часом збиралися в бетан, перевдягались і бігали по всій квартирі, вдаючи себе бозна кого. Дівчата називали те кривляння театром, ото дурні, думав малий. Але як добре, що ця скриня тепер стоїть тут. Малий відчинив віко скрині і схвильовано шепнув Карлсонові Мерщій, ховайся сюди. І хоч Карлсон не розумів, навіщо йому ховатися, він був не з тих, хто відмовляється встругнути якусь штуку, коли того треба. Він хитро підморгнув малому і вскочив до скрині. Малий миттю зачинив віко, потім занепокоєно зиркнув на панну цап і пана пека, чи, бува, не помітили вони чогось. Ні, не помітили, бо саме забалакали про те, чого пані Цап так погано. Тут немає ніяких привидів, сказала панна цап мало не крізь сльози, то все тільки негідні хлоп'ячі витівки. Отже, привидів немає, мовив пан Пек, і тоді панна цап зовсім розплакалась. Ні, нема, і я ніколи не попаду в телебачення, лиш Фріда. Пан Пек ласкаво поплескав її по плечу. Не приймайтесь цим панно цап. Може, випаде якась інша нагода? Ні, не випаде, хлипала пан Цап. Вона опустилась на скриню, затулила руками обличчя і гірко заридала. Малому стало шкода її. Він був присоромлений і почувався так, неначе то він винен в усьому. Раптом у скрині щось тихенько забурчало. О, пробачте, мовила панна цап, це тому, що я ще не снідала. Нічого, хай собі бурчить, приязно сказав пан Пек, але сніданок, напевно, готовий, бо з кухні дуже смачно пахне. Що ви там приготували? Та трохи пудингу», – хлипала панна Цап, свого власного винаходу називається Лагоминка Гільдур Цап. Пахне, він неймовірно смачно, сказав пан Пек, і не голодному хочеться покуштувати. Панна Цап підвелася зі скрині. Еге ж, він смачний, хоч дітлахи не захотіли його їсти. Може, покуштуєте? Пан Пек трохи поманіжився, заявив, що йому незручно, та врешті скінчилося тим, що вони обоє подалися до кухні. Малий підняв віко і зазирнув до Карлсона, що лежав собі тихенько буркотів. Прошу тебе, полеж, доки він не піде, сказав малий. А то попадеш у телевізор. А як же, сказав Карлсон. ти думаєш, що в цій скринці не так тісно, як у телевізорі, га? Малий прочинив трохи віко, щоб Карлсонові було чим дихати, а тоді побіг до кухні. Йому дуже кортіло поглянути на пана Пека, коли той куштуватимела гуминку пан цап. І уявіть собі, пан Пек сидів за столом, їв пудинг і мав такий вигляд, наче зроду не куштував нічого смачнішого. З очей йому зовсім не котилися сльози, зате в панни цап котилися. Але, звісно, не відпудингу, ні, вона й далі плакала, що з її виступу в телебаченні нічого не вийшло, не помагало й те, що панові пеку сподобалось її вогненне варево, панна цап була невтішна. Та враз сталося щось неймовірне. Несподівано пан пек сказав, ніби сам до себе. Так і зробимо. Будете завтра ввечері. Заплакана панна Цап зиркнула на нього. Де я маю бути завтра ввечері? понуро спитала вона. Звичайно, в телебаченні, відповів пан Пек. У телевізійній програмі мої найкращі рецепти. Ви покажете всій шведській людності, як готувати лагоминку -гільдур Цап. На підлогу гупнуло щось важке. То панна Цап зомліла, але вона швидко притомніла і підвелася, очі в неї блищали. Завтра ввечері в телевізійній програмі мій пудинг, я маю приготувати його на телестудії для всієї шведської людності. О, Господи, і уявіть собі, Фріда, а вона нічого не тямить у коховарстві. Називає мій пудинг курячою замішкою. Малий аж віддих затамував так слухав, а от цікаво, він майже забув про Карлсона в скрині. Та ось на свій переляк він почув, що хтось іде перед покоєм, і то справді був Карлсон. Двері на кухню стояли відчинені, і малий побачив його, ще як пан Нацап та пан Пек ні про що й гадки не мали. Так, то був Карлсон. І все таки не Карлсон. О господи, на кого він був схожий у театральному костюмі бетан, довгій, оксамитовій сукні, що тяглася по підлозі, і мережевним шарфом, що доліпався одним кінцем спереду, а другим ззаду. Він більше скидався на веселу молодичку, і та молодичка неухильно наближалася до кухні. Дарма малий відчайдушно махав йому, щоб він вернувся. Ні. Карлсон, здавалось, не розумів малого. Він тільки махнув йому на відповідь і зайшов до кухні. До пишної зали вступає горда, значна дама, заявив Карлсон. Він зупинився в дверях у своєму костюмі з шарфом, то було таке видовище, що пан Пек аж очі витріщив. Хто це? Хто це за така смішна дівчинка? вигукнув він. Але пан Мацап тим часом отямилась. Смішна дівчинка. Ні, це препоганий хлопчисько. Гіршого я не бачила на своєму віку. Геть звідси, шибенику. Та Карлсон не зважав на неї. Горда, значна дама, що танцює й розважається, сказав він далі і пішов у танець. Такого танцю малий зроду не бачив. І пан Пек, мабуть, теж. Карлсон човгав по кухні ногами, зігнувши коліна, і час від часу підстрибував та махав шарфом. Не дуже мудра витівка, подумав малий, але хай робить що завгодно, аби тільки не знявся в повітря, о, аби тільки він не почав літати. Карлсон нап'яв на себе стільки одежі, що пропелера не було видно, і малий був радий тому, бо що б сталося, якби Карлсон раптом знявся в повітря? Звісно, пан Пек спочатку був би ошелешений, але як тільки трохи би отямився, то відразу пустив би свою телекамеру. Пан Пек дивився на той незвичайний танок і сміявся, сміявся дужче й дужче. Тоді Карлсон і собі почав усміхатися, підморгувати й махати шарфом панові пеку, коли човгав ногами повз нього. Дуже смішний хлопець, мовив пан Пек. Треба буде використати його в якійсь дитячій програмі. Гіршого він не міг нічого сказати пані Цап. Він на телестудії? Тоді бережіться. Хіба як хочете, щоб хтось перевернув вам усю студію, тоді кращого за нього вам не знайти. Малий притакнув «А тож, а як він переверне всю студію, то скаже, що то дурниці, не варто й згадувати. Краще бережіться його. Пан Пек не наполягав. Як хочете, я лише запропонував вам, у нас є й інші діти. До того ж пан Пек поспішав, бо мав ставити якусь п'єсу, йому треба було йти, і враз малий побачив, як Карлсон почав намацувати гудзика на животі. Він страх як перелякався. Невже в останню мить усе пропаде? Не треба, Карлсоне, не треба, схвильовано шепотів малий. Але Карлсон далі намацував гудзика. Йому було важко знайти його через усю ту одежу, що він налегав на себе. Пан Пек стояв уже в дверях, коли Карлсонів моторчик загудів. Я не знав, що над вас астадом пролягає повітряна траса, здивувався він. Наче не повинна б. Бувайте здорові, пан Ноцап. завтра побачимось. І він пішов, а під стелю знявся Карлсон. Він закружляв навколо лампи і замахав пані цап шарфом. Горда, значна дама, що ходить і літає. Гей, гей, вигукував він. Вродливий, розумний і до міри затовстий. Від полудня до самого вечора малий був у Карлсоновій хатці на даху. Він пояснив Карлсонові, чого їм треба дати пані цап спокій. Вона робитиме торт із кремом, розумієш, бо завтра повернеться додому і мама, і тато, і бусе, і бетан. Карлсон таке розумів: і якщо вона робитиме торт із кремом, то справді їй потрібен спокій. Небезпечно дратурувати хатніх цапів, коли вони роблять торт, бо тоді може скиснути і крем, і хатній цап. Тому панна цап останні свої години в господі Свантесонів мала цілковитий спокій, так як і бажала. А малий і Карлсон теж спокійно і приємно бавили час перед коменком у Карлсоновій хаті. Карлсон побував на ринку і купив яблук. За них чесно заплачено п'ять ере, сказав він. Я не хочу, щоб якась перекупка мала через мене збитки. Я ж бо найчесніший у світі. І перекупка правила за яблука п'ять ере, здивувався малий. Ну, а я не питав її, відповів Карлсон. Бо її не було, якраз пішла випити кави. Карлсон нанизав яблука на дротину і повісив над полум'ям. Угадай, хто найкращий у світі пече яблук? спитав він. Ти, Карлсоне, відповів малий. Так вони сиділи біля каміна, посипали цукром яблука і їли, а на дворі тим часом смеркало. Гарно сидіти біля вогню, думав малий, бо вже починало холоднішати. Відчувалося, що надійшла осінь. Треба буде скоро вибратись за місто і купити трохи дров у якогось селянина, сказав Карлсон. Хоч вони хитруни обачні, хто зна, коли п'ють каву. Він підклав у вогонь дві березові поліняки. Але взимку я хочу, щоб мені було тепло, а то я не граюся. Це принаймні селяни повинні знати. Коли дрова догоріли, в Карлсоновій хатці стало темно. Тоді він засвітив гасову лампу, що висіла під стелею над столярним верстатом. Лампа так затишно освітлювала кімнату і весь той мотлох, що Карлсон наскладав на верстаті. Малий спитав, чи не погратися їм мотлохом, і Карлсон погодився. Але ти повинен спитати, чи я тобі щось позичу. Ем, часом я кажу так, а часом ні. Здебільшого кажу ні, бо це ж мій мотлох, і я хочу його мати, а то я не граюся. І аж після того, як малий спитав не один раз, він дістав нарешті в позику старого поламаного будильника, якого він порозкручував і знову склав докупи. Складати будильника було приємно, кращу розвагу годі було й уявити. Але потім Карлсон захотів, щоб вони трохи постолярували. Це все таки найкраща забава, і можна зробити стільки гарних речей, сказав він, принаймні я можу зробити. Він згорнув з верста та весь мотлок і витяг дошки та оцупки, що лежали під канапою, і вони з малим стругали й прибивали, аж доки потомилися. Малий збив докупи дві дощечки і змайстрував пароплав. З палички він вистругав димар і вийшов справді гарний пароплав. Карлсон заявив, що зробить шпаківню, і приб'є на розі своєї хатки, щоб у ній селилися пташки. Але вийшла в нього не шпаківня, а якась дивина. Що це таке? спитав малий. Карлсон схилив набік голову і подивився на свою роботу. Це, це така собі річ, мовив він. Звичайнісінька, гарна річ. Угадай, хто найкращий у світі майстер робити речі? Ти, Карлсоне, сказав малий. Але був уже вечір. І малий мав іти спати. Довелося йому покинути Карлсона та його невеличку, таку затишну кімнатку з усім мотлохом і столярним верстатом, і закуреною лампою, і рубанком, і каміном, де ще жевріли жаринки, що випромінювали тепло і світло. Важко було залишати все це, але ж малий знав, що може прийти сюди знов. Ох, як він радів, що Карлсонова хатка стояла на їхньому даху, а не на якомусь іншому. Карлсон і малий вийшли на ганочок. Над ними простяглося зоряне небо. Малий ще ніколи не бачив зірок таких великих, так багато і так близько. Ні, звісно, не близько. Вони ж віддалені на тисячі миль, це він знав. А все таки. О, який зоряний дах має Карлсон над своєю хаткою, близький і водночас далекий. «Ну що ти там витріщишся? спитав Карлсон. Мені холодно, будеш ти летіти чи ні? Буду, сказав малий. А другого дня о, що то був за день. Спершу повернулися босей бетан, потім тато і нарешті мама. Її малий найдужче чекав. Він кинувся назустріч мамі, пригорнувся до неї. Хай вона більше ніколи, нікуди не їде від нього. Круг мами зібралися всі: і тато, і босе, і бетан, і малий, і пан Нацап, і Бімбо. У вас уже нема перевтоми? спитав малий, а коли вона зникла? Зникла тоді, коли я одержала твого листа, сказала мама. Коли я дізналася, які ви всі хорі та ізольовані, то відчула, що і я стану справді хора, якщо не повернуся додому. Панна цап похитала головою. Зробили ви не дуже мудро, хоч я зможу часом приходити й помагати вам, якщо буде треба. А тепер, додала вона, я мушу негайно йти, бо ввечері виступатиму по телебаченню. Мама, тато, Босе і битан були вражені. Справді, сказав тато, тоді ми неодмінно подивимося. Панна цап гордо стріпнула головою. А тож, думаю, що ви подивитесь, думаю, що вся шведська людність подивиться. Вона заквапилась, бо я мушу вкласти зачіску, і скупатися, і зробити масаж обличчя і манікюр, і приміряти нові черевики, бо як виступаєш по телебаченню, то треба мати ошатний вигляд. Бетан засміялася. Адже черевиків не видно в телевізорі. Панна Цап осудливо глянула на неї. «А Хіба я сказала, що видно? Мені треба нових і взагалі певніше себе почуваєш, коли знаєш, що в тебе все гаразд. Хоч, може, звичайні люди цього не розуміють. Але хто виступає на телебаченні, той це добре знає. Вона попрощалась і швидко пішла. От і нема більше хатнього цапа, сказав босе, коли за панною цап зачинилися двері. Малий задумливо кивнув головою. Я її таки трохи люблю, сказав він. До того ж панна цап залишила по собі смачний торт, великий, пухкий, прикрашений шматочками ананаса. Ми їстимемо його з кавою ввечері, як будемо дивитися по телевізору на панну цап, сказала мама. Так воно й було. Коли мала настати та очікувана хвилина, малий подзвонив Карлсонові. Він смикнув за мотузку, сховану за завісою. Один однісінький раз, що означало: «приходь негайно. І Карлсон прийшов. Усі вже сиділи біля телевізора, а на столі стояла таця з кавою і торт. Ось і ми з Карлсоном, сказав малий, коли вони зайшли до вітальні. Ось і я. Сказав Карлсон і всівся в найкраще крісло. Ну, нарешті в цій хаті з'явилася крихта торта. Давно пора. Можна мені зразу ж покуштувати трошки, чи швидше багато. Діти одержують свою пайку останні, сказала мама. До того ж то моє місце. Ви з малим можете вмоститися на підлозі перед телевізором. Я вам дам торта туди. Карлсон обернувся до малого. Ти чув, вона проганяє тебе, бідна дитину. Потім він задоволено всміхнувся. Добре, що вона проганяє й мене, а то я не граюся. Я люблю справедливість. І Карлсон з малим посідали на підлозі перед телевізором, їли торт і чекали, поки з'явиться пан Цап. Зараз ми її побачимо, мовив тато. І справді, скоро з'явилася панна Цап. Пан Пек також. Він вів програму. Живий живісінький хатній цап, сказав Карлсон. Гей, гей, зараз нам буде весело. Панна Цап здригнулася так, начебто почула Карлсона. Чи може вона все-таки хвилювалася, що стояла перед усією шведською людністю і мала показувати, як треба готувати лагоминку Гільдур Цап? Скажіть, будь ласка, панно цап, звернувся до неї пан Пек, як вам спало на думку зробити саме такий пудинг? Будь ласка, люб'язно відповіла панна Цап, коли маєш сестру, що нітрохи не розуміється на куховарстві, далі їй не вдалося нічого сказати, бо Карлсон простяг пухку ручку і вимкнув телевізор. Хотній цап приходить. Іде собі тоді, коли я хочу, заявив він. Але мама зваліла негайно вімкни і більше не роби такого, бо вижену. Карлсно штовхнув лікта малого вбік і пошепки спитав Виходить, у цій хаті вже нічого цікавого не можна робити. Цить, ми ж хочемо бачити панну цап, відповів малий. Треба добре посолити і поперчити, і додати різного коріння, щоб він був смачний, саме говорила панна Цап. І вона солила і перчила і додавала різного коріння, аж гай шумів. А коли пудинг був готовий, грайливо глянула з екрана і спитала: Може, скуштуєте? Дякую, я ні. Сказав Карлсон, «То якщо ви дасте мені адресу, я приведу кількох маленьких ковтачів вогню. Потім пан Пек подякував пані Цап за те, що вона прийшла, і показала, як готувати смачний пудинг. Мабуть, на цьому передача мала б скінчитися. Але панна цап спитала Скажіть, будь ласка, можна мені передати вітання своїй сестрі? Пан Пек завагався. Ну, прошу, тільки швидко. І тоді панна Цап підморгнула з екрана і сказала: Гей, Фрідо, якся маєш? Сподіваюсь, ти не впала з тільця». Я теж сподіваюсь, мовив Карлсон, бо у верхньому Норленді був би землетрус. Що ти вигадуєш, сказав малий. Ти ж не знаєш, чи Фріда така сама огрядна, як і панна Цап». Ну і ви собі, що знаю. Я часом літав до неї і вдавав привида. Потім Карлсон і малий знов їли торт і дивилися по телевізору на жонглера, що підкидав у повітря п'ять тарілок і жодної не впустив додолу. Малому жонглер здався доволі нудним, але Карлсонові аж очі сяяли, і малий був радий. Йому було так приємно, так гарно бачити всіх разом. І маму, і тата, і босе, і бетан, і бімбо. І, звичайно, Карлсона. Коли вони з'їли торт, Карлсон узяв у руки вазу, ретельно вилизав її, а тоді підкинув у повітря, так як жонглер підкидав тарілки. Ось тобі й маєш, сказав він. Бачу, той дядько в скринці не такий уже й великий штукар. Угадай, хто найкращий у світі майстер підкидати вази. Він метнув вазу так, що вона мало не досягла стелі, і малий злякався. Ні, Карлсоне, не треба. Мама та всі решта дивилися по телевізору на балерину і не бачили, що робить Карлсон. А попередження малого не помогло. Карлсон спокійно підкидав собі вазу далі. А гарно ви маєте вазу, мовив він і підкинув її до стелі. Тобто, мали. Додав Карлсон і нахилився позбирати скалки. Ну, то це дурниці. не...» Але мама вчула, як ваза впала і розбилася. Вона ляпнула Карлсона по спині й сказала Це моя найкраща ваза, а не дурниці. Мало мене сподобалось, що так ставляться до найкращого в світі майстра підкидати вази. Проте він розумів, що мамі шкода вази, і поспішив утішити її. Я візьму гроші зі своєї скарбнички і куплю вам іншу вазу. І тоді Карлсон гордо засунув руку в кишеню, витяг п'ять ере і дав мамі: Я сам заплачу за те, що розбив. Ось, прошу, купіть нову вазу, а решту залиште собі. Дякую, любий, Карлсоне, сказала мама. Карлсон задоволено кивнув головою. Або купіть, нарешту, кілька дешевих вазочок, щоб могли шпурляти в мене, коли ви будете сердиті. А я випадково прилечу. Малий пригорнувся до мами. Ви ж, маму, зовсім не сердитесь на Карлсона, правда? Мама погладила і Карлсона, і малого, і сказала, що не сердиться. Та ось Карлсон став прощатися. Бувайте здорові, я вже мушу йти додому, а то спізнюся на вечерю. А що ти будеш вечеряти? спитав малий. «Лагоминку Карлсона, що живе на даху. Відповів Карлсон. І будь певен, що не таку отруту, як у хатнього цапа. Відгадай, хто найкращий у світі майстер готувати пудинг. Ти, Карлсоне, сказав малий, а за якусь хвилину малий лежав уже в ліжку, а Бімбо на підлозі біля нього в кошику. Всі, і мама, і тато, і босе, і бетан прийшли віддати йому на добраніч. Малого вже починав долати сон. Але він ще подумав про те, що тепер робить Карлсон. Може, майструєш паківню або що?» Завтра, як повернуся зі школи, то подзвоню Карлсонові і спитаю, чи не можна мені піднятися на дах і ще трохи помайструвати з ним. Як добре, що Карлсон провів дзвоник, але ж я можу й зараз подзвонити до нього, як захочу, подумав малий, і відчув, що це було просто чудово. Він схопився з ліжка, бо соняш побіг до вікна і смикнув за мотузку тричі. Це означало уяви собі, що на світі нема такого вродливого, і розумного, і до міри затовстого, і відважного, і в усьому найкращого, як ти, Карлсоне. Малий ще трохи постояв біля вікна, але не тому, що чекав на відповідь ні, він просто стояв собі та й годі. Проте Карлсон прилетів. «А тож, уяви собі, сказав він. І більше нічого. Він повернувся і подався назад до своєї зеленої хатки на даху. Астрід Ліндгрен. Малий і Карлсон, що живе на даху, Частина сьома Нові пригоди Карлсона, що живе на даху. Кожен має право бути Карлсоном. Одного ранку малий, найменший Сантесонів син, прокинувся і почув, як тато з мамою розмовляють на кухні. В їхньому голосі бриніло чи то обурення, чи смуток. Ну, тепер кінець, озвався тато. «Глянь, що написано в газеті. Прочитай сама. «Ой, Леле». Забідкалася мама. Який жах. Малий швиденько схопився з ліжка. Він теж хотів знати, що там за жах. І довідався ще пак на першій сторінці в газеті красувався великий заголовок, летюче барильце чи якась інша проява. А далі писалося: Що це за таємнича й дивна річ літає над Стокгольмом? Ті, кому траплялося бачити, як вона кружляла над дахами васастаду і гула мотором. Кажуть, нібито невеличке барильце або щось подібне до нього. Авіаційна промисловість не знає таких чудних літальних апаратів. Може, це якийсь невідомий іноземний шпигун, розвідує наші таємниці. Треба поставити цьому край, спіймати загадкового літуна. А коли виявиться, що то справді якийсь шпигун, його слід негайно спровадити до поліції. Хто відгадає цю загадку в Асастаду? Той, кому пощастить спіймати летючу химеру з мотором, хоч що б то було, одержить 10 тисяч крон. Принесіть ту прояву до нашої редакції і ви відразу одержите гроші. «Бідний Карлсон, сказала мама, тепер люди не дадуть йому спокою. Малий схвилювався. Він був і наляканий, і розгніваний, і зажурний заразом. Чому Карлсонові не дадуть спокою? Він же нікому нічого не робить лихого, живе собі в хаті на даху і потроху літає навкруги. В цьому ж немає нічого поганого. Ні, мовив тато. В він немає нічого поганого. Хіба що він трохи Нє... незвичайний. А вже ж, Навіть малий визнавав, що Карлсон трохи незвичайний, бо й справді уявіть собі такого товстенького, моторизованого дядечка зі складеним пропелером на спині і пусковим гудзиком на животі. Що живе в окремій хаті на даху і дуже приятелює з малим. А малому Карлсон був навіть кращий за крістера й Гунілу, хоч він їх усе таки дуже любив і грався з ними, як Карлсон, бувало, щезав кудись або не мав часу. Карлсон вважав, що Крістер і гоніла просто нікчеми і щоразу пирхав, коли малий заводив про них мову. Не згадуй про ця казна що того самого дня, як згадуєш про мене, казав він. Я вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік у розквіті сил. Думаєш, багато дурних хлопчиків мають такого товариша, га? Ніхто не має, крім мене, відповідав малий, і щоразу серце йому заливала тепла хвиля радості. Як добре, що Карлсон оселився саме на їхньому даху, адже весь васастат був забудований чотириповерховими будинками. Такими самими, як той, що в ньому мешкали Свантесони. Яке щастя, що Карлсон трапив на їхній дах, а не на чийсь інший. Хоч спершу тато й мама не дуже раділи Карлсонові, і сестра з братом також, Ні бусе, ні тан Карлсон не сподобався. Вся родина, звісно, за винятком малого, вважала, що жахливішого, безсоромнішого, нагарнішого і шкідливішого бешкетника, як Карлсон, взагалі годі собі уявити. Та потім вони почали трохи до нього звикати, і врешті майже змирилися з ним, а надто як зрозуміли, що малому Карлсон потрібний, адже Бусе і бетан були набагато старші за нього. То з ким же малому перетолювати, коли немає брата чи сестри десь такого віку, як він. Звісно, він мав собаку, чудового Бімбу, але навіть цього не вистачало. Карлсон малому був таки потрібний. Я гадаю, що малий так само потрібний Карлсонові. Зауважила мама. Але тато й мама від самого початку воліли якомога як тримати Карлсона в таємниці. Вони розуміли, який ще не ця галас, коли, наприклад, про нього довідуються в телебаченні або зайнядяться репортери і почнуть писати в газеті про Карлсона та його хатку. Ха-ха-ха, ото було б весело побачити колись у газеті Карлсона, що нюхає в своїй вітальні букет чудових троянд або що, пожартував якось босе. Ти дурний, відповів йому малий. У Карлсона нема ні вітальні, ні троянд, тільки невеличка кімнатка, повна мотлого. Врешті босей сам знав це. Адже він з Бетан, і тато з мамою раз були на даху один однійсінький раз, і бачили Карлсонову хатку. Вони виборолися туди крізь отвір у даху по драбині, що неї лазить сажутрус. і малий показав їм, як хитро Карлсонова хатка схована за димарем біля самісінької. Глухої стіни сусіднього будинку. Мама трохи злякалася, коли, вибравшись на дах, побачила далеко внизу вулицю. В голові їй запамручилось, і вона схопилася за димар. Обіцяй, малий, що ти ніколи не полізеш сюди сам, мовила вона. Малий спершу обміркував свою відповідь. Обіцяю, що ніколи не полізу сюди сам, нарешті сказав він і тихенько додав, хоч, може, часом полечу з Карлсоном. Якщо мама не почула останніх його слів, то ніхто їй не винен, бо як можна вимагати, щоб малий ніколи не навідувався до Карлсона? Вона й гадки не мала як приємно сидіти в Карлсоновій хатці повній повнісінькій мотлоху. Але тепер усьому буде кінець, подумав малий скрушно, все через дурних газетярів. Скажи Карлсонові, щоб був обережний, порадив тато, ще встигне потім налітатися. Ви могли б сидіти в твоїй кімнаті і ніхто б його не побачив. Та я вижну його, якщо він безшкотуватиме, додала мама. Вона поставила на столі перед малим тарілку каші і Бімбо теж насипала трохи в мисочку. Тато попрощався і пішов на роботу. Тоді виявилося, що й мамі треба до міста. Я тільки заглянув в бюро подорожей і побачив, чи вони можуть запропонувати нам щось цікаве на час татової відпустки, мовила вона і поцілувала малого. Я скоро повернуся». і малий лишився сам, сам із Бімбо з кашою та своїми думками, І з газетою. Газета лежала коло тарілки, і він подеколи кидав на неї оком. Під заміткою про Карлсона вміщено зображення гарного білого пароплава, що приплив до Стокгольма і тепер став на рейді в Стреймені. Малий глянув на нього уважніше. Ох, який гарний. Малий залюбки подивився б на нього насправді. І поплавав би на ньому. Він намагався дивитися тільки на пароплав, та його погляд уперто вертався до того осоружного заголовка летюче барильце чи якась інша проява. Малий не на жарт зажурився. Треба якнайшвидше побалакати з Карлсоном, але не дуже наполохати його, о ні. Бо хто знає, чи Карлсон не злякається так, що полетить світ за очі і більше ніколи не вернеться. Малий зітхнув. Потім знехотя підніс до рота ложку каші, проте не проковтнув її, а тримав на язиці, ніби куштував. Бо малий був худенький, вутлий хлопчик, що погано їв. Таких тепер багато водиться. Він завжди так довго длубався ложкою в тарілці, що всім терпець уривався. Щоб оця каша була надто смачна, то ні, міркував малий. Може, вона стане краще, як осипати більше цукру? Він сягнув рукою по цукорницю. Але ту мить за вікном загув мотор, і до кухні влетів Карлсон. Привіт, малий. гукнув він. Угадай, хто у світі найкращий із найкращих, і вгадай, чого я прилетів саме тепер. Малий швиденько проковтнув кашу. Звісно, найкращий із найкращих це ти, Карлсоне, а от чого ти прилетів саме тепер? Вгадай, одне з трьох, мовив Карлсон. Чи тому, що я знудився за тобою, дурне хлоп'я? Чи що просто не туди потрапив, а насправді мав облетіти королівський парк, чи тому, що мені вчулося, ніби тут запахло кашею, а відгадай. У малого обличчя засяяло з радощів. Тому що ти знудився за мною, скромно сказав він. Ні, відповів Карлсон. І в королівський парк я теж не збирався летіти. Цього можеш не вгадувати. Королівський парк. О, туди, Карлсон, він нізащо не можна літати, подумав малий. І ні в яке інше місце, де повно, повнісінько людей. Його можуть побачити. Треба нарешті йому пояснити це. Слухай, Карлсоне, почав малий, але відразу ж затнувся, раптом завваживши, що Карлсон чимось невдоволений. Він надув губи і позирав на малого з-під лоба. Тут ходиш голодний, як пес, сказав він, а дехто, напнувши нагрудника, сидить коло повної тарілки каші. І примовляє собі, що треба з'їсти ложку за маму, не ложку за тата, ложку за тітку Августу. А хто це тітка Августа? зацікавлено спитав малий. Звідки я знаю? Ну, то й не треба за неї їсти, засміявся малий. Проте Карлсонові не було смішно. Еге ж, це тобі так здається? Еге ж, як на чиюсь думку, то ти собі умри з голоду тільки тому, що не знаєш усіх тіток на світі які сидять і плещуть язиками десь у Сіньоморії, чи Сіньогорії, чи ще бознаде. Малий поспішився дістати тарілку і запросив Карлсона насипати собі з горщика каші. Карлсон іще трохи насуплений, заходився насипати кашу, аж поки висипав усю, та ще й пальцем витер у горщику вінця. Твоя мама золотко, сказав Карлсон. Шкода тільки, що безнадійно скупа. Зроду я ще не бачив так мало каші, хоч уже стільки разів у своєму житті їв її. Він спорожнив цю корницю в свою тарілку і взявся їсти. Якийсь час у кухні чутно було тільки плямкання, як завжди, коли хтось швидко вминає кашу. На жаль, не вистачило ложки за тітку августу, врешті сказав Карлсон і витер губи. Але я бачу, що тут є булочки. Спокійно, тільки спокійно, люба тітонька Августа. сидіть собі цілком спокійно в Синьомурії. Я замість каші можу вм'яти дві булочки, або й три, або чотири, чи п'ять. Поки він їв булочки, малий міркував, як би найкраще його попередити. Мабуть, хай сам прочитає замітку, та й годі, подумав він і нерішуче підсунув Карлсонові газету. Глянь на першу сторінку, сумно сказав малий. І Карлсон глянув, навіть дуже зацікавився, потім коротеньким, пухким пальчиком тицнув на білий пароплав. Ой-ой-ой, корабель перевернувся, нещастя за нещастям. Та ти тримаєш газету догори ногами, сказав малий. Він уже давно мав підозру, що Карлсон не дуже вміє читати, але що був чемний хлопчик. І нікому не хотів робити прикрості, а надто Карлсонові, то не вигукнув Ха ха ха, отже ти не мієш читати, а тільки поклав газету з малюнком як слід, аби Карлсон побачив, що пароплав не перевернувся. Але тут пишеться про інші нещастя, сказав малий, ось послухайно. І він уголос прочитав Карлсонові про летюча барильця, про невеличкого таємничого шпигуна, що його хотіли спіймати, про винагороду. Та про все інше. Принесіть ту прояву до нашої редакції, і ви відразу одержите гроші. закінчив малий, зітхнув. Зате Карлсон не зітхнув, а втішився. Гей, гей. загукав він, аж підстрибуючи з радостю. Гей, гей. Вважай, що того невеличкого таємничого шпигуна вже майже спіймано. Мерщій зателефонуй до редакції. І скажи, що я здам ту прояву нині ж таки після обіду. Що ти задумав? злякано спитав малий. Відгадай, хто найкращий у світі ловець шпигунів? мовив Карлсон і гордовито показав на себе. Нище підписаний Карлсон, хай тільки я візьму свого сачка ловити комах. Якщо той таємничий шпигун літає тут, над вас за статом, то він ще до вечора втрапить у сачок, будь певен. До речі, в тебе є така турбина, щоб у неї вмістилося десять тисяч крон? Малий знову зітхнув. Отже Карлсонові ще важче пояснити все, ніж він собі уявляв, бо той нічого не второпав. Любий Карлсон, невже ти не розумієш, що це ти, летюча барильце, і що це тебе вони хочуть спіймати? Збагнув? Карлсон так і завмер на місці. В горлі йому забулькало, ніби він чимось удавився. Він люто витріщився на малого і крикнув Летюче барильце? Ти звеш мене летючим барильцем і щоб я був до тебе ласкавий, Фе. Він випростався, щоб стати якомога вищим і чим душ вібрав живота. Ти, здається, не помітив, пихато сказав він, що я вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік в розквіті сил. Цього ти, здається, не помітив, га? Помітив, Карлсон, не помітив, затинаючись, запевнив його малий. Але я не винен, що вони таке написали в газеті. Вони мали на думці тебе. Це вже що є, те є. Карлсон ще дужче розсердився. Принесіть ту прояву до нашої газети, обурено вигукнув він. Проява. То рухнути б межі очі того, хто назвав мене проявою, щоб аж ніс відскочив. Карлсон грізно підступив до малого. Але тепер утрутився Бімбо. Цього вже він не міг дозволити, щоб хтось отак кричав на його господаря. Цить, Бімбо, цить. гукнув малий і пес знову ліг. Він тільки стиха гарчав, аби Карлсон зрозумів, що він має на думці. Карлсон сів на ослінчик, такий набурмосений і лютий, аж іскри сипалися. Я не граюся, я не граюся, куди ти такий поганий. Звеш мене проявою і цькуєш своїми собацюрами. Малий був у розпачі, він не знав, що йому робити. Я ж не винен, що в газеті таки написано, промормотів він і замовк. Карлсон також мовчав. Він сидів на ослінчику понурий, як ніч. У кухні запала прикра тиша. Раптом Карлсон голосно зареготав. Він схопився з ослінчика і грайливо штовхнув малого в живіт. Хоч я й проява, заявив він. Зате, принаймні, найкраща в світі проява, що коштує десять тисяч крон. Ти уявляєш собі? Малий теж почав реготати. О, як добре, що Карлсон знов повеселішав. «А вже ж!» – захоплено вигукнув він. Ти вартий десяти тисяч крон, таких, як ти, небагато знайдеться. Жодного в цілому світі. Запевнив Карлсон. Наприклад, взяти б таку мізерну прояву, як ти. Я б оцінив тебе ну, щонайбільше на 25 крон. Карлсон натиснув гудзика на животі, піднявся вгору і радісно закружляв під стелею навколо лампи. Гей, hey, гей. Hey! весело вигукнув він. Ось летить Карлсон на 10 тисяч крон. Гей, hey, гей. Hey! Малий вирішив махнути на все рукою. Адже Карлсон не шпигун, поліція не може схопити його тільки за те, що він Карлсон. Певне, тата й мама не цього боялися. Аж тепер малий збагнув. Звісно, вони боялися, що не можна буде довше тримати Карлсона в таємниці, якщо його почнуть ловити. Але чогось поганого з Карлсоном не станеться малий був того певний. Не бійся, Карлсоне, сказав малий, ніхто тобі нічого не зробить, тільки через те, що ти це ти. Вже ж кожен має право бути Карлсоном, запевнив Карлсон, хоч досі є лише одним один, гарненький, і до за затовстий екземпляр. Вони перебралися до кімнати малого, і Карлсон з надією роззирнувся навколо. У тебе нема більше парової машини, щоб зробити вибух або якоїсь іншої речі, що гарно лускає. Треба чомусь луснути й потішити мене, а то я не граюся. Сказав він. Та враз він побачив на столі паперову торбинку і накинувся на неї, мов шуліка. Вчора ввечері мама поклала в неї малому великого смачного персика, і тепер персик опанився в похкій Карлсоновій жмені. Будемо ділитися, швидко запропонував малий. Він якраз дуже любив персики і збагнув, що треба поспішати, коли хочеш, аби тобі хоч щось дісталося. Залюбки. Погодився Карлсон. Я візьму персик, а ти турбинку. Ти виграєш, бо турбинкою можна хто знає, як натішитися. Е, ні, дякую, заперечив малий. Поділимо персик, а тоді бери собі й турбинку». Карлсон докірливо похилив голову. Я ще не бачив такого ненажерливого хлопчика, сказав він. Ну ти як хочеш. Малий кинувся до кухні по ножа, щоб перерізати персика. А коли вернувся, то не побачив Карлсона. Нарешті він знайшов його під столом, звідки чутно було швидке предсмокування, як завжди, коли хтось їсть соковитий персик. Слухай, що ти там робиш? стурбовано спитав малий. Ділю, відповів Карлсон. Карлсон проковтнув останній шматочок, тоді виліз з патьоками соку на бороді. Він простяг малому пухкеньку долоню, де лежала зморшкувата брунатна кісточка. Я завжди хочу, щоб тобі діставалося найкраще, сказав він. Якщо ти посадиш у цю кісточку, то матимеш ціле дерево, геть обвішане персиками. Визнай, що я найдобріший у світі, хоч сам дістав лиш одного мізерного персика. Поки малий устиг щось визнати, Карлсон кинувся до вікна, де в горщику росла гарна пеларгонія. Щоб ти знав мою добрість, я допоможу тобі посадити кісточку, додав він. Не чіпай. крикнув малий. Та було вже пізно. Карлсон устиг витягти пеларгонію з горщика і, поки малий спинив його, викинув її у вікно. Хіба так можна, почав малий, проте Карлсон не слухав його. Ціле велике дерево. Ти уявляєш, на день свого п'ятдесятиріччя ти зможеш пригостити кожного гостя персиком. Правда, цікаво? «А вже ж!» Тільки мамі буде не так цікаво, як вона побачить, що ти висмикнув її Паларгонію, відповів малий. А коли б квітка втрапила на голову якомусь дідові, як ти гадаєш, що б він сказав? Сказав би дякую, любий Карлсоне, запевнив Карлсон. Дякую, любий, що ти висмикнув Паларгонію, а не кинув її з горщиком, що чудній матері малого найдужче сподобалося б. Ні, не сподобалося б. Заперечив малий, що ти верзеш? Карлсон запхнув кісточку в горщик і заходився спритно втоптувати землю. «А вже ж, сподобалося б, наполягав він. Аби тільки поларгонія гарненько трималася в горщику, тоді твоя мама вдоволена. А що це небезпечно для дідусів унизу на вулиці, їй байдуже. Одним дідом більше, одним менше, то дурниця, сказала б вона, аби тільки ніхто не висмикував її паларгонії. Він утупився очима в малого. Та якби я тепер викинув ще й горщик, то в чому б ми посадили кісточку, га? Ти подумав про це? Малий про це не подумав і не знав, що відповісти. З Карлсоном важко сперечатися, коли він у такому гуморі, як тепер. Та, на щастя, гумор у нього мінявся приблизно кожні чверть години. Ось і тепер він зненацька вдоволено засміявся і сказав ми ще маємо торбинку, а нею можна хто знає, як натішитись. Такого малий не сподівався. Як? запитав він, що можна зробити з торбинки? Очі Карлсонові засяяли. Найколосальніший у світі луск, відповів він. Гей, гей, який буде луск, ось зараз побачиш. Він схопив торбинку і метнувся до ванної кімнати. Малий зацікавлено побіг за ним. Йому кортіло довідатись, як робити найколосальніший у світі луск. Карлсон схилився над ванною і набирав із крана води в турбинку. Що ти робиш? сказав малий. У паперовій турбинці вода не триматиметься, сам знаєш. Чому це? запитав Карлсон і тицьнув малому підніс турбинку, з якої капала вода. Хвилинку він потримав її, щоб малий побачив, як у паперовій турбинці може триматися вода. Тоді помчав із неї назад до кімнати. Малий кинувся слідом, сповнений недоброго перечуття. І справді, Карлсон вихилився у вікно, тільки видно було його кругленький зад і кругленькі короткі ноги. Hey — гей. -hey! вигукнув він. Глянь униз, бо зараз буде найколосальніший у світі луск. Не кидай. злякано гукнув малий і собі вихиляючись з вікна, не кидай, Карлсоне! Та було пізно, торбинка вже летіла вниз. Малий побачив, як вона, мов бомба, впала перед самісінькими ногами якоїсь сердитої тітоньки, що простувала до молочної крамниці в сусідньому будинку. Видно було, що їй не дуже сподобався найколосальніший у світі луск. Вона вироскнула, нібито горщик з пеларгонією, заважив Карлсон. То просто невинна водичка. Малий хряснув вікном. Він боявся, що Карлсон ще щось викине вниз. По-моєму, так не слід робити, суворо сказав він. Та Карлсон засміявся, тоді покружляв навколо лампи під стелею, хихочучи та поглядаючи, згори вниз на малого. По-моєму, так не слід робити, перекривив він малого. А як, по-твоєму, слід? Шпурнути торбинку повну тухлих яєць, га? Це теж чудна звичка твоєї матері. Він шугнув униз і спинився коло малого. Ви найчудніші в світі, ти і твоя мама, сказав він і поплескав малого по щоці. Але я все таки люблю вас, хоч як дивно. Малий аж почервонів з утіхи. В кожному разі дуже приємно, що Карлсон його любить і що насправді шанує маму, хоч не завжди це видно. Еге ж, мені самому дивно. Провадив Карлсон, і далі поплескуючи малого по щоці. Він плескав його все дужче, аж нарешті так лясно, ніби дав поличника. О, який я милий, наймиліший у світі. Тому я пропоную гратися в якусь милу гру. Ти згоден? Малий, звісно, був згоден і відразу ж почав міркувати, в яку б то милу гру можна було погратися з Карлсоном. Наприклад. Вів своєї Карлсон, ми можемо уявити собі, що стіл це наш пліт, і ми рятуємося на ньому від великої повені. А ось вона і надходить. Він показав на калюжу, що повільно випливала з-під дверей. Малому аж дух забило. Ти не закрутив крана у ванній? злякано спитав він. Карлсон схилив набік голову і лагід глянув на малого. Відгадай, одне з трьох, чи закрутив як рана, чи ні? Малий відчинив двері до передпокою, а вже ж не закрутив. Справді надійшла велика повінь. Ванний передпокій геть залило водою. Якби хто захотів, то навіть міг би похлюпатися в ній. Карлсон захотів похлюпатися, він обома ногами стрибнув у воду, вигукуючи. Гей, гей, бувають дні, коли випадають самі тільки приємні події. Та малий, закрутивши кран і спорожнивши ванну, сів на стілець, розпачливо озирнувся на море води і застогнав. Ох, що тепер скаже, мама?» Карлсон спанився, як стій, і обурено глянув на малого. Ну, знаєш, завжди твоя мама чимось невдоволена. Це ж невинна собі водичка. Він знову підстрибнув так, що аж забризкав малого. Навіть дуже приємна вода, додав він. Можна без клопоту вимити ноги. Чи твоя мама не любить мити ніг? Карлсон знову підстрибнув і ще дужче забризкав малого. «Вона ніколи не миє ніг. Може, цілими днями тільки та й робить, що шпурляє вазони разом з горщиками. Малий не відповідав. Він і так мав про що думати. Нарешті він отямився. Ох, треба витрати воду, скільки вдасться, поки вернеться мама. Карлсоне, мерщій берімося до роботи, сказав малий. Він схопився з стільця, помчав до кухні і за мить виніс звідти дві ганчірки. Допоможи мені, почав він. Але Карлсона не було ні у ванній кімнаті, ні в передпокої, ні в кімнаті малого. Зате малий чув на дворі гудіння моторчика. Він кинувся до вікна і ще встиг помітити, як у повітрі майнуло щось схоже на кругленький кошик. Летюче барильце, чи що? промурмотів малий. Ні, не барельце. Просто Карлсон полетів додому, до своєї зеленої хатки на даху. Карлсон побачив малого. Він рвучко знизився і пролетів повз вікно, аж за ним засвистіло. Малий жваво замахав йому ганчіркою, і Карлсон на відповідь теж замахав своєю пухкою ручкою. Гей, гей. вигукнув він. Ось Карлсон на десять тисяч крон. Гей, гей. І він полетів геть, а малий, тримаючи в кожній руці по ганчірці, вернувся до передпокою витирати воду. Карлсон згадує, що він Карлсон ві пощастило, що він зник, перш ніж мама вернулася з бюро подорожей, бо вона справді розсердилась і запила рогонію. І зарозли ту воду, хоч маломусяк також уже вдалося її витерти. Мама відразу здогадалася, хто тут доклав своїх рук, і розповіла про все татові, коли той прийшов на обід. Я знаю, що це негарно, сказала мама, бо я вже більш-менш звикла до Карлсона. Проте часом, здається, я й сама заплатила б десять тисяч крон, аби тільки його здихатися. Фе. сказав малий. Ну та годі про це, мовила мама, обідати треба в затишку. Вона часто казала так обідати треба в затишку. Малий теж був такої думки, а затишок панує тоді, як усі спокійно сидять біля столу, їдять і мирно між собою розмовляють. Малий більше говорив, аніж їв, принаймні, коли на обід була варена тріска, юшка з городини або рибні котлети. Але нині були телячі битки і ягоди тільки тому, що почалися канікули, і Босе та Бетан збиралися їхати з дому. Босе до табору мореплавної школи, а бетан на ферму, де є коні. Треба ж було відбити прощальний бенкет. Мама часом любила влаштовувати невеличкі бенкети. Але ти, милий, не журися, сказав тато. Ми також поїдемо. Мама, ти і я. І Він розповів новину. Мама ходила в бюро подорожей і замовила квитки саме на такий пароплав, як малий бачив у газеті. За тиждень пароплав вирушить у дорогу, і протягом чотирнадцяти днів вони відвідуватимуть різні порти і міста. Чудово, правда ж малий? спитала мама. І тато спитав і бося спитан спитали. От, чудово, правда ж малий. «А вже ж!» Відповів малий, відчуваючи, що подорож, мабуть, таки рід чудова. Але щось його муляло, і він знав, що. Карлсон, як можна лишати Карлсона саме тепер, коли той справді його потребує? Малий уже думав про це, як витирав воду, навіть якщо Карлсон не шпигун, а просто Карлсон, однаково можуть статися неприємні речі, коли почнуть ганятися за ним. Щоб заробити десять тисяч крон. Хто знає, як вони поведуться з Карлсоном, може, замкнуть його до клітки з Канценії або вигадують якийсь інший жах. У кожному разі не дадуть Карлсонові жити в маленькій хатці на даху це вже напевне. Отож малий вирішив лишитися вдома і пильнувати Карлсона, і він докладно пояснив це всім, сидячи коло столу і жуючи битка. Бо Сезаре зареготав. Карлсон у клітці в Скансені. Ой, уяви собі, малий, що ти своїм класом приходиш у Скансен, дивишся на звірів і читаєш таблички, наприклад, Білий ведмідь, Лось, Вовк, «Бубер», Карлсон. Цить, сказав малий, бо все перхнув. Карлсон, годувати цього звіра заборонено, уяви собі такий напис. от то Карлсон буде сердитий. Ти дурний, сказав малий, дурний, як пень. Але ж ти добре знаєш, малий, що без тебе ми не можемо поїхати, сказала мама. Можете, заперечив малий. Ми з Карлсоном будемо вдвох господарювати. Ха ха ха, засміялася бетан. Затопите цілий будинок, геш? Та повикидаєте у вікно всі меблі. Ти дурна, сказав малий. Цього разу затишку не вийшло. Хоч малий був дуже чемний і лагідний хлопчик, та часом робився впертий. Ось і тепер він затявся, як камінь, і не здавався ні на які вмовляння. Послухай, синку, почав тато. Далі він не доказав, бо саме клацнуло вічко в дверях, що крізь нього вкидали пошту. Бетан метнулася до столу, навіть не попросивши дозволу. Вона ж бо сподівалася листа від котрогось із своїх патлатих хлопців, тому вона й поспішилася перше до сіни. І справді на калимку перед дверима лежав лист. Але не до бетан і не від патлатого хлопця. Навпаки, лист був до тата від дядька Юліуса, що взагалі не мав на голові жодної чубини. Обідати треба в затишку, — сказав босе. Отже хай тоді не приходять листи від дядька Юліуса. Дядько Юліус був татів далекий родич і раз на рік приїздив у Стокгольм до свого лікаря та відвідати Свантесонів. Дядько Юліус не хотів мешкати в готелі, вважав, що це надто дорого, хоч грошей він мав як полови, а проте завжди трусився над ними. У Свантесоні не дуже раділи, коли приїздив дядько Юліус, а найменше радів тато. Але мама щоразу казала Ти в нього, властиво, єдиний родич, і мені його шкода, треба бути ласкавим до сердешного дядька Юліуса. Та по кількох днях гостини сердешного дядька Юліуса. Коли він то ганив її дітей, то виродував їжею, то нарікав геть на все, в мами з'являлася між бровами зморшка, і вона ставала дивно тиха, так само, як і тато, відколи дядько Юліус переступав їхній поріг. Бо сей бетан майже ніколи не сиділи дома, поки в них жив дядько Юліус, тільки малий трохи ласкавіший до нього, часто казала мама. Але навіть малому вірвався терпець, і останнього разу, коли дядько Юліус гостював у них, малий намалював його в альбомі і підписав малюнок він дурний. Дядько Юліус випадково побачив альбом і сказав кінь у тебе вийшов не дуже гарний. А вже ж, йому все було не дуже гарне. З дядька Юліуса гість був нелегкий. Що правда, то правда, і коли він нарешті пакував свою валізку і вирушав назад у Вестер Гетланд. Малому здавалося, ніби весь дім раптом розквітає і лунає веселою мелодією. Всі робилися дотепні й жартівливі, ніби сталося щось справді приємне і тільки тому, що сердечний дядько Юліус покидав їх. І ось тепер, як виходило з листа, він мав знову приїхати і намірявся побути тижнів зо -два. Це буде з усіх боків приємна гостина, писав він, а крім того, лікар порадив йому лікуватися і робити масаж. Бо вранці в нього терпне тіло. От тобі, мандрівка, зітхнула мама. Малий не хоче їхати з нами, та ще й дядько Юліус прибуває. Тоді тато вдарив кулаком по столу І сказав, що особисто він таки не відмовиться від подорожі І візьме з собою маму, навіть якщо доведеться тягти її з першу силоміць. Малий хай чи їде з ними чи лишається, як сам знає, його воля. А дядько Юліус може приїздити і зупинятися в них. Ходити скільки завгодно до лікаря або сидіти в Вестер як йому заманеться, але особисто він твердо наміряється вирушити в подорож. Хай би з'явилися й десять дітьків Юліусі. Ну, гаразд, озвалася мама. Треба поміркувати про це. А поміркувавши, мама заявила, що спитає панну Цап, яка допомагала вже їм, коли мама восени захворіла. Чи не прийшла б вона й не доглянула двох упертих парубків малого? І дядька Юліуса. І третього впертого парубка, що зветься Карлсон, додав тато, бо він товктиметься тут цілими днями. Бо се так зареготав, що мало не впав зі стільця. Хатній цап і дядько Юліус та ще й Карлсон, що живе на даху. Ото буде приємне товариство. А малого ти що забув? додала бетан. Вона обняла малого, задумливо глянула йому у вічі і промовила. Аж не віриться, що є такі, як мій братик, воліє лишитися дома з хатнім цапом, дядьком Юліусом і Карлсоном замість поїхати в таку причудову подорож із мамою і татом. Малий випрочався Коли ти товаришуєш з тим, хто найкращий від усіх, то мусиш його пильнувати, похмуро буркнув він. Не думайте, що він не розумів, яка йому буде морока, страшенна морока! Адже Карлсон крутитиметься перед очима в дядька Юліуса і панни цап певне, що треба комусь лишитися вдома і запобігти неприємностям. І це повинен бути я, розумієш, Бімбо?» – сказав малий. Це вже було тоді, як він ліг спати, і Бімбо теж засупів у своєму кошику коло ліжка. Малий виструмив пальце і почухав Бімбо під нашийником. Тепер краще спімо, сказав він, якось уже впораємося. Та несподівано загув мотор і до кімнати влетів Карлсон. Гарна мені історія, сказав він. Про все треба самому пам'ятати. Галебі нема нікого, хто б мені нагадав. Малий сів на ліжко. Про що нагадав? Що нині мій день народження. Цілий довгий день були мої іменини, і я не згадав, бо ніхто не сказав будай вітаю тебе. Та стривай, здивувався малий. Як можуть бути твої іменини восьмого червня, адже ти їх святкував відразу після Великодня? Е, то було тоді, відповів Карлсон. Хіба конча дотримуватись того самого дня, коли є на вибір стільки інших? Восьме червня теж чудовий день для іменин. Невже він тобі не подобається? Малий засміявся. Про мене, справляй собі іменини, коли хочеш. Тоді, мовив Карлсон і зворушливо схилив набік голову. Тоді я просив би дати мені подарунки. Малий нерішуче вибрався з ліжка. Нелегко так відразу знайти подарунок, що задовольнив би Карлсона, але він спробує. Я подивлюся в своїх шухлядах, сказав він. вже ж, подивися, сказав Карлсон і налаштувався чекати. Та ось він помітив горщика, де був посадив персик. Мечті кинувся до нього, запкнув пальця в землю і видлубав кісточку. Хочу подивитися, скільки вона виросла заявив Карлсон. Ого, мені здається, що вона дуже виросла. Потім він знову спритно запхнув кісточку назад і витер брудні пальці об піжаму малого. За десять чи двадцять років у тебе буде рай, сказав він. Чому це? Зможеш лягти собі відпочити після обіду в затінку персикового дерева. Правда, тобі пощастило? Боліжку, напевно, доведеться викинути. Не годиться тримати так багато меблів разом з персковим деревом. Ну, знайшов подарунок. Малий простяг йому свою іграшкову машину. Та Карлсон похитав головою ні, не те. Тоді малий запропонував вмальовані загадки, кубики, турбинку зі скляними кулями, але Карлсон щоразу хитав головою. Нарешті малий догадався, чого той хоче пістолета. Він був схований у правій шухляді його столика в коробочці з-під сірників. То був маленький, дуже гарний пістолет. Тато колись привіз його малому, як вернувся з-за кордону, і крістер з гоніло довго заздрили йому, бо такого пістолета ні в кого не було. Він скидався на справжній пістолет, хоч був дуже маленький, і стріляв так гучно, як справжній. Ніяк не збагну, сказав тоді тато, як він може так гучно стріляти? Будь обережний, застеріг він, даючи малому пістолета. Не бігай з ним, де не треба, і не лякай пострілами людей. З певних причин малий не показав Карлсонові пістолета. Він і сам знав, що це не дуже чимно, та врешті нічого з цим і не домігся, бо якраз учора Карлсон однаково його знайшов, коли своїм звичаєм порпався в шуклядах малого. Карлсонові пістолет також дуже сподобався, може, саме тому він і зробив собі нині день народження подумав малий і, зітхнувши, витяг коробочку з пістолетом. Вітаю тебе з днем народження, сказав він. Карлсон охнув, кинувся до малого і палко поцілував його у битві щоки, тоді відчинив коробочку і витяг пістолета, примовляючи. Найкращий з найкращих у світі це ти малий. Малому стало так тепло на серці, ніби від ста пістолетів, а він пожалкував був Карлсонові одного однісінького. Розумієш, повів далі Карлсон. Мені його справді треба, вечорами. Навіщо? занепокоєно спитав малий. Коли я лежу й рахую овець, відповів Карлсон. Карлсон мав звичку жалітися, що не може спати. Вночі я сплю, як убитий, бувало казав він. І до обіду також. А от після обіду тільки лежу й перевертаюся, та й вечорами іноді не можу заснути. Тож малий навчив його однієї штуки. Якщо хтось не може заснути, то нехай заплющить очі і уявить собі повно повнісінько овець, що перескакують через тин. Треба всіх їх порахувати за чергою, і тоді так тебе зморить сон, що й не щуєшся, як заснеш. Бачиш, нині ввечері я не міг заснути, сказав Карлсон. От я лежав і рахував овець, і трапилась поганенька вперта овечка, що не захотіла стрибати. Не захотіла хоч плач, малий засміявся. Чому не захотіла стрибати? Просто щоб мене роззлостити, відповів Карлсон. Стала перед тином, опинається і не скаче. А я подумав, що якби в мене був пістолет, то я б її навчив послуху і згадав, що ти, малий, маєш пістолет в шокляді, а тоді згадав, що нині мої іменини, докінчив Карлсон і погладив пістолета. Потім він захотів випробувати свій подарунок. Я мушу стрельнути, щоб мені стало весело, а то я не граюся. Однак малий твердо сказав «Ні за що в світі? Ти всіх у будинку побудеш. Карлсон здвигнув плечима. Ну, то й що? Дурниці, не варто й згадувати. Вони собі знову поснуть. Як не мають власних овець, щоб рахувати, то хай позичать у мене. А все ж малий не дозволив пробувати пістолета, і Карлсонові сяйнула інша думка. Лечімо до мене, запропонував він. Зрештою, треба жолаштувати іменинний бенкет. У вас немає торта. Малий признався, що торта нема, а як Карлсон невдоволено забурчав, він почав заспокоювати його мовляв, це дурниці, не варто й згадувати. Торт не дурниця, суворо сказав Карлсон. Та спробуємо обійтися булочками. Піди но принеси їх усі, які є. Малий прошмигнув до кухні і повернувся з важким пакуночком булочок. Мама раз назавжди дозволила йому давати Карлсонові булочки як треба, а тепер справді було треба. Зате мама ніколи не дозволяла йому літати з Карлсоном на дах, одначе малий геть забув про це і здивувався, б, якби хтось йому нагадав. Малий так призвичаєвся літати з Карлсоном, почувався так спокійно і безпечно, що йому навіть не лоскотало в животі, коли він, тримаючись за Карлсона, вилітав крізь вікно і піднімався до хатки на даху. Червневі вечори в Стокгольмі не схожі на жодні інші в цілому світі. Ніде небо не світиться таким дивним сяйвом, ніде смерк не буває такий чарівний, ясний, аж блакитний, і в тому блакитному смерку місто спочиває на своїй блідавій воді, ніби воно виринуло з давньої казки, а не існує насправді. Такі вечори, ніби навмисне створені, щоб улаштовувати бенкети з булочками на Карлсоновому ганочку. Здебільшого малий не помічав ані ясного неба, ні чарівного смерку, а Карлсон той ними й зовсім не цікавився. Але тепер, коли вони сиділи разом і пили сік з булочками, то принаймні малий відчув, що цей вечір не схожий на інші вечори. А Карлсон відчув, що мамині булочки не схожі на інші булочки. Маленька Карлсонова хатка теж не схожа на інші хати, вважав малий. Ніде в світі не було такої затишної кімнатки, в такому гарному місці і з таким приємним краєвидом. І ніде не зібрано разом стільки непотребу й мотлуху. Карлсон, наче білка, понаносив повну хату всякого добра. Малий не знав, звідки він усе те бере, бо мало не щодня з'являлося щось нове. Більшість речей Карлсон порозвішував на стінах, щоб мати їх під рукою, як знадобляться. Непотріб у мене праворуч, а мотлох ліворуч, пояснив він малому. Серед того непотребу й Мотлоху висіло ще й два чудові малюнки, які малий любив роздивлятися. Їх намалював Карлсон. На одному зображено півня, і звався він портрет дуже самітнього півника, а на другому лисицю, і звався він портрет моїх кроликів, хоч кроликів на малюнкові не видно було. І доводилось, як пояснював Карлсон, уявляти, що вони всередині в лисиці. Коли я матиму часто, намалюю ще й портрет упертої увечки, що не хоче стрибати, пообіцяв Карлсон, набивши рот булочками. Та малий майже не слухав його. Запахи і звуки ясного літнього вечора так запаморочили його, що аж голова йшла обертом. З вулиці здіймався дух розквітлих лип і чутно було, як на пішоході вистукували підборами люди, що повиходили на прогулянку, і той стукіт здавався малому таким літнім. З будинків навколо долинали голоси, бо вечір видався напрочуд тихий, і все було чутно дуже виразно: хто розмовляв, хто співав, хто лаявся і кричав, хто сміявся чи плакав, усе впереміж. І жодне з них не знало, що на даху сидить хлопчик і слухав ті голоси, ніби якусь музику. З вікна в одній мансарді почувся галас і рев. «Послухай моїх злодіїв, сказав Карлсон. Яких Філей руле? запитав малий. Еге, інших злодіїв, наскільки мені відомо, я не маю. Малий також знав філей руле. Вони були найгірші волоцюги у Васастаді, і такі злодійкуваті, як сороки, тому Карлсон і звав їх злодіями. Одного вечора торік вони закралися до квартири з Фантисонів. Але тоді Карлсон грався в привидів і так їх налякав, що вони, напевно, ще й досі того не забули. Їм не вдалося вкрасти жодної срібної ложки. Тепер, чуючи, як філе й руле виють у мансарді, Карлсон підвівся, обтрусив крихти й сказав Мені здається, що їм час від часу треба трохи наганяти страху, а то вони цупитимуть чужі речі. І він прудко кинувся по даху до вікна в мансарді. Малий ще зроду не бачив. Щоб такими коротенькими, товстими ніжками хтось так швидко ходив. Хоч би кому важко було постигнути за Карлсоном, а малий ще й не звикла з по дахах, але він щодуху побіг за ним. Злодії страшніша храї, казав Карлсон на ходу. Коли я щось десь поцуплю, то відразу плачу п'ять ере, бо я найчесніший у світі. Та скоро мої п'ятаки скінчаться, і я ніяк не придумую, де мені роздобути трохи нових. Вікно у філей руле було відчинене, але заслонене завісками, а з кімнати долинав гучний регіт і крик. Зараз побачимо, чого їм так весело, сказав Карлсон і трохи відслонив завіси, щоб можна було заглянути до середини. Малий теж зазирнув і побачив філей руле в їхній неприбраній кімнаті. Вони лежали до лілиць на підлозі, розгорнувши перед собою газету, і те, що вони читали, дуже їх тішило. Десять тисяч все одно, що в нашій кишені, кричав Руле. І він літає тут, у вас стадію. Щоб я так здоров був, кричав Філе, аж булькаючи сміхом. Бачиш, Філе, казав руле. Я знаю такого, що думає негайно заробити десять тисяч. га га га? Ти диви, руле, собі кричав Філе. Я теж знаю такого, що думає негайно спіймати таємничого шпигуна. Го -го -го. Малий аж побілів з жаху, коли почув їхню розмову, а Карлсон тільки зневажливо пирхнув. А я знаю такого, що думає негайно трохи пожартувати, сказав він і бабахнув з пістолета. Понад дахами покотилася луна, а Карлсон гукнув Відчиняйте, поліція. Руле й Філе зірвалися з підлоги, ніби їм сипнули жару в штани. Струле рибай. крикнув Філе. Він хотів сказати Руле, стрибай, але зляко не міг говорити як слід. Мерщій до фаші. гукнув він. У двох вони кинулися до шафи, зачинили за собою дверці і принишкли. Тоді зсередини почувся наляканий голос Філе. Мене просили сказати, що ріле і фуле нема дома. Так, їх нема, кудись пішли. Потім, коли Карлсон з малим вернулися на ганочок, малий сів, схалив голову і посумнішав. Він уявив собі, як йому буде важко охороняти Карлсона, такого необережного, та ще й не від будького, а від рулей філе. А тут ще пан і дядько Юліус. Ой, та він забув сказати про дядька. Слухай, Карлсоне, почав малий. Та Карлсон не слухав. Він знову взявся бенкетувати і саме тепер сік з голубого кухлика, що колись належав малому, і що його малий подарував Карлсонові. На попередні іменини три місяці тому. Він міцно тримав кухлика обома руками, достатньо як малі діти, а все ж таки впустив його так само, як упускають малі діти. Ой, злякався малий, бо то був такий гарний голубий кухлик, що шкода б, якби він розбився. Та кухлик не розбився, і як він котився повз Карлсонові ноги, то й спритно спіймав його великими пальцями. Карлсон був без черевиків. І великі пальці витикалися з дірок у червоних смугастих шкарпетках, немов дві чорні ковбаски. Відгадай, у кого найкращі великі пальці? сказав Карлсон. Він замилувано дивився на свої чорні ковбаски і якусь хвилину розважався тим, що ховав їх, втягаючи в шкарпетки, а тоді знову випростовував. Слухай, Карлсоне, ще раз спробував малий, та Карлсон перебив йому. От ти вмієш рахувати, коли я весь вартий десять тисяч крон, то скільки п'ятиерових монет я міг би по твоєму дістати за свої великі пальці? Малий засміявся. Не знаю, а ти хочеш їх продати? Ну, а вже ж», – відповів Карлсон, тобі. Ти дістанеш їх дешево, оскільки вони вже не нові, і, трохи подумавши, він додав не дуже чисті. Що ти верзеш? сказав малий. Як же ти обійдешся без великих пальців? А хіба я сказав, що обійдуся? спитав Карлсон. Вони залишаться в мене, але взагалі будуть твої, я їх просто позичу в тебе. Він поклав ноги малому на коліна, аби той переконався, що великі пальці вже однаково, що його власні. Уяви собі, що кожного разу, побачивши їх, ти міг би сказати: Ну, ті великі пальці належать мені, хіба це не вигідно? Переконував він малого, та малий не хотів торгувати пальцями. Він пообіцяв і так віддати Карлсонові всі п'ятаки, які в нього є в скарбничці. А тоді нарешті сказав те, що давно вже поривався сказати Слухай, Карлсоне, ти міг би вгадати, хто мене доглядатиме, коли мама з татом будуть у відпустці? Найкращий у світі доглядач, відповів Карлсон. Ти маєш на думці себе? запитав малий, хоч і сам добре знав, що Карлсон мав на думці якраз себе. Карлсон кивнув головою. А вже ж! А як ти знаєш ще кращого доглядача, то я дам тобі п'ять ере. Панна цап, сказав малий. Він боявся, що Карлсон розсердиться на маму, на що вона закликала панну цап, коли на їхньому даху живе найкращий у світі доглядач. Та на диво Карлсон утішився і навіть пожвавішав. Гей-гей, тільки вигукнув він. Що означає гей-гей? занепокоєно спитав малий. Коли я кажу гей-гей, то воно й означає гей-гей, відповів Карлсон. Очі йому аж світилися. І дядько Юліус приїде, сказав малий. Він хоче полікуватися, бо йому щоранку терпне тіло. І малий розповів, що дядько Юліус дуже важкий гість і що він мешкатиме в них весь час, поки мама з татом подружуватимуть на білому пароплаві. Босей бетан теж поїдуть кожне в свій бік. Не знаю, як воно все складеться, стурбовано закінчив малий. Ей. вигукнув Карлсон. Їм випадуть такі два тижні, що вони їх до віку не забудуть. Кому мамі з татом чи босей бетан? запитав малий. Хатньому цапові і дядькові Юліусові, відповів Карлсон. Малий ще дужче стурбувався. Але Карлсон ласкаво поплескав його по щоці. Спокійно, тільки спокійно. Ми будемо чемно гратися з ними, бо ми найчимніші в світі, принаймні я. І Карлсон стрельнув над самим вухом малого, аж той підскочив з переляку. Та й не треба сердешному дядькові Юліусу йти до лікаря, додав Карлсон. Я його сам полікую. Як? запитав малий. Ти ж не знаєш, як треба лікувати людину, коли в неї щоранку терпне тіло. Я не знаю, здивувався Карлсон. Ось побачиш, що я зроблю дядька Юліуса таким спритним і метким, як гончак. На це є три способи. Які саме? недовірливо запитав малий. Дратурувати, жартувати і виступати, відповів Карлсон. Іншого лікування йому не треба. Малий стурбовано оглянувся довкола, бо з вікон почали визирати люди, шукаючи, хто це стріляє. До того ж він побачив, що Карлсон знов лаштує пістолета. Не треба, Карлсоне, спинив він його, не стріляй більше. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Бачиш, по хвилі додав він, я от що собі думаю. Як ти вважаєш, чи хатньому цапові не терпне, бува, тіло щоранку? Не встиг малий щось відповісти, як Карлсон у захваті звів пістолета і стрельнув, аж луна покотилася над дахами. Тепер із будинків почулися злякані й сердиті голоси. Хтось кричав щось про радіополіцію. Малий не міг знайти себе місця, а Карлсон сидів і спокійно дожовував булочку вже останню. Чого вони ремствують? сказав він. Не знають, що в мене сьогодні день народження. Він проковтнув останній шматок, тоді заспівав пісеньку, приємну пісеньку, що так гарно звучала літнього вечора. Хочу я стріляти, хочу я гуляти, бо собі себе басибом. І щодня я хочу з кимось жартувати, бо собі себом, хай буде гей, хай буде гоп і бом і па. Мене всі люблять, бо я найкращий, бо я це я. Бо гой гой бо ой ой ой, і босе себа се себом Карлсон найкращий у класі. Того вечора, як мама з татом вирушали морську подорож, на дворі лив такий дощ, що краплі тарабанили по шибках, а в ринвах аж гуло. Хвилин за десять перед їхнім від'їздом, не раніше, у двері вірвалася панна Цап, мокра, як утоплена кицька. І злюща, як старий пірат. Нарешті, зраділа мама, нарешті. Мама чекала і виглядала її цілий день і була дуже знервована, але панна цап того не розуміла, тільки неприязно буркнула. Я швидше не могла прийти через Фріду. Мама хотіла багато про що поговорити з панною цап, але тепер не було часу, бо на вулиці вже чекало таксі. Найдужче пильнуйте, хлопчика, сказала мама. І на очах у неї виступили сльози. Ох, аби тільки з ним нічого не сталося, поки нас не буде. Там, де я, нічого не станеться, запевнила панна цап. Тато був теж такої думки. Мовляв, він певен, що все буде гаразд. Потім вони з мамою обняли малого, попрощалися і поспішили до ліфта, і малий залишився сам із панною цап. Вона сиділа біля кухонного столу, велика, товста, злюща. І пригладжувала мокрі коси широкими, згрубілими долонями. Малий несміливо глянув на неї і ледь усміхнувся, щоб показати свою приязнь. Він пригадав, як боявся панни Цап, коли вона вперше прийшла до них. Тоді вона дуже йому не сподобалась. Але тепер зовсім інше тепер малому було майже приємно, що вона тут сидить. І навіть якщо йому з нею та Карлсоном доведеться тяжко, він буде все таки вдячний, що панна Цап прийшла до них. А то б мама ні за що не лишила малого вдома, і він не міг би пильнувати Карлсона. Це вже напевне. Малий хотів від самого початку бути ласкавим до панни Цап, тому запитав Як там Фріда? Панна Цап не відповіла, тільки зневажливо пирхнула. Малий ні разу не бачив Фріди, тільки чув про неї від панни Цап. Вони вдвох з Фрідою мали спільну квартиру на Фрейгатан, але, мабуть, не дуже ладнали між собою. Як малий зрозумів, панна Цап мала зуб на сестру, бо вважала, що та даря кирпу й пишається. Почалося з того, що Фріда виступила в одній телевізійній програмі про духів, чому панна цап дуже позастрила. Звичайно, потім вона сама виступила в іншій телевізійній програмі, показала всій шведській людності, як готувати смачний пудинг Гільдур Цап, але, певно, цього було замало, щоб принизити сестру. Мабуть, Фріда й далі дерла кирпу і пишалася, бо пан нацап тільки пирхнула, коли малий запитав, Як там Фріда? Дякую, добре, відповіла пан цап, скінчивши пирхати. Сидить, бідулаха, зі своїм нареченим. Малий не знав гаразд, що йому на це сказати, але ж мовчати не випадало. Він бо так хотів бути чемним, отож запитав Ви теж маєте нареченого? Лейбон цього йому не слід було питати. Бо панна Цап швидко підвелася і почала мити посуд, брязкаючи тарілками. Хвалити бога не маю, відповіла вона, і не хочу мати. Не всі ж таки пришелепуваті, як Фріда. Хвилинку вона сердито мила посуд, потім, мабуть, щось згадала і занепокоєно обернулася до малого. Слухай, а де той огидний товстий хлопчисько, що трік з тобою грався? Думаю, він тепер не прийде. Панна цап так і не збагнула, що Карлсон вродливий, розумний. І до за товстий чоловічок у розквіті сил. Вона гадала, що то звичайний собі шибаник, одноліток і шкільний товариш малого. А на тим, що той шибеник літає, вона не замислювалася, вважаючи, що такого моторчика можна купити в будь-якій крамниці іграшок Аби тільки гроші. Обурювало її лише те, що тепер дітям дарують такі дорогі іграшки, скоро дійде до того, що вони літатимуть на місяць, ще до школи не ходячи, казала вона. А тепер ще й назвала Карлсона огидним товстим хлопчиськом. Як на малого, то це не дуже чемно. Карлсон не огидний», – почав він, але ту мить хтось подзвонив у двері. Ой, дядько Юліус уже приїхав, сказав малий і побіг відчиняти. Однак то був не дядько Юліус, а Карлсон мокрий, мокрисінький. Карлсон, що стояв у калюжі води і докірливо дивився на малого. Як, по-твоєму, доки можна літати по дощі і лаятися тільки тому, що ти не залишив відчиненого вікна? запитав він. Але ж ти казав, що ляжеш спати, виправдовувався малий, бо Карлсон справді так казав. Я не знав, що ти прилетиш нині ввечері. Ти повинен був сподіватися, сказав Карлсон. Повинен був думати, а може, він усе таки прилетить, мій любий Карлсон. О, як би то було гарно. Так, може, він прилетить? Повинен був думати, що він захоче побачити хатнього цапа. А ти хочеш його побачити? злякався малий. Гей, гей. вигукнув Карлсон, і очі йому засяяли. Гей, гей, а ти як гадаєш? Малий розумів, що довго не втримав би Карлсона віддалік від, від пан цап, але не сподівався, що вони зіткнуться першого ж таки вечора. Він знав, що мусить побалакати з Карлсоном, але той уже побіг до кухні впевнено, як пес по сліду. Малий кинувся за ним і схопив його обома руками. Слухай, Карлсоне, благально почав він. Панна цап думає, що ти мішкільний товариш, то, може, хай би так і думала. Карлсон раптом спинився, захихотів, як завжди, коли був чимось дуже вдоволений. Вона справді гадає, що я ходжу до школи? втішився він. Тоді знов кинувся до кухні. Панно цап почула тупіт. Вона сподівалася дядька Юліуса і була вражена. Що літній чоловік так моторно бігає? Вона звела очі на двері, очікуючи того бігуна. Та коли двері відчинились і з'явився Карлсон, панна цап стрепенулася, немов побачила гадюку, гадюку, якої вона ні за що не хотіла впустити до кухні. Та Карлсон того не розумів він підскочив до панни цап і зацікавлено зазирнув у її невдоволене обличчя. І як ви думаєте, хто найкращий у класі? запитав він. Відгадайте, хто найкраще рахує, читає, пише і все інше. Треба вітатися, як заходиш до хати, сказала панна Цап. «Мене зовсім не цікавить, хто найкращий у класі, в кожному разі не ти. Ні, уявіть собі, що я, заперечив Карлсон, тоді похопився і ніби на чимось задумався. Принаймні, я найкраще рахую, понуро додав він по хвилі і здвигнув плечима. Та це дурниці, не варто й згадувати. Він почав жваво підстрибувати, кружляючи навколо панни цап і наспівуючи своєї веселої пісеньки. Хочу я стріляти, хочу я гуляти. Не треба, Карлсоне, не треба, благав його малий, та все дарма. Бо бісе, басе, співав далі Карлсон. А як дійшов до слова бом, враз почувся постріл, а тоді зойк, стрельнув Карлсон, а зойкнула панна цап. Спершу малий думав, що панна цап зумліла, бо вона опустилася на стілець і сиділа мовчки з заплющеними очима. А Карлсон і далі співав своє босе бісе басе бом. Та враз панна цап розплющила очі і сердито сказала І як тобі зараз не заціпить шебенику, то я тебе так набусаю і набасаю, що до віку пам'ятатимеш. Карлсон не відповів. Він тільки тицнув коротеньким пальчиком на шпильку під бородою в панни цап. Гарна шпилька, де ви її поцупили. Ну, Карлсоне, злякано сказав малий, побачивши, як розгнівалася панна Цап. Це, це нечуване нахабство. простогнала вона, на силу, вимовляючи слова, тоді вироскнула. «Забирайся геть, геть кажу. Карлсон вражено подивився на неї. Чого ви кричите? Я ж лишень спитав, а по-моєму, як хто чемно питає, то й відповідати теж треба чемно. Геть. Не вгавала пан нацап. Про мене, сказав Карлсон, тільки ще одне мушу спитати. Може, у вас щоранку терпне тіло, і коли ми почнемо виступати з вами? Панна цап дико озирнулася по кухні, шукаючи чогось замашного, і Карлсон послужливо кинувся до шафи з хатнім наченням, дістав вибивачку і простягнув її панні Цап. Гей, гей, вигукнув він, хвицько крокуючи по кухні. Гей, гей, ось зараз знов почнеться. Та панна Цап пошпурила геть вибивачку. Вона згадала, як першого разу гналася за Карлсоном з вибивачкою, і більше не хотіла такої гонитви. Малий не вважав, що це гарний початок, але йому було цікаво, чи довго панна Цап, така розлючена, терпітиме Карлсона, що крокував по кухні, і гей гейкав. Мабуть, недовго. Треба якомога швидше забрати Карлсона з кухні. І як Карлсон в одинадцяте проходив повз малого, той схопив його за комір і попросив Карлсоне, ходімо краще до моєї кімнати. І Карлсон пішов за ним, але дуже неохоче. Це ж безглуздя. Я тільки почав її розворушувати, і вже мене спинили, обурювався він. Ще трохи і я певен, вона б засопіла так радісно і грайливо, як морський котик. Він, як завжди, йшов до горщика і витяг персикову кісточку подивитися, чи вона виросла. Малий собі хотів глянути. Стоячи поруч з Карлсоном, він поклав йому руку на плече і помітив, що Карлсона геть мокрий. Середешний, мабуть, літав довго по дощі. Ти не змерз, що такий мокрий? запитав його малий. Досі Карлсону наче було байдуже, що він мокрий, але тепер він почав мерзнути. Певне, що змерз, сказав він. «Та хіба це когось турбує? Хіба комусь прикро, що його найкращий приятель змок до нитки і тремтить з холоду? Хіба це й хтось квапиться скинути з нього одяг та повісити сушити? І загорнути його в гарний, м'який халат, і зварити йому теплого шоколаду, і принести цілу купу булочок, і покласти його до ліжка, і заспівати йому гарної, сумної пісеньки, щоб його приятель спокійно заснув, га? Він докірливо подивився на малого. Ні, не квапиться, додав Карлсон, і голос йому затремтів, наче він збирався плакати. Малий поспішив виконати все те, що на Карлсонову думку повинен був зробити для найкращого приятеля. Найважче було дістати в панне цап теплого шоколаду й булочок. Вона не мала часу ні про що не хотіла й слухати, бо саме взялася пекти курча дядькові Юліусові, що от-от мав з'явитися. Сам любенько міг би зварити, сказала вона, і малий зварив шоколаду сам. А потім Карлсон, кругленький та рожевий, сидів на ліжку малого в його ж білому купальному халаті і ласував шоколадом з булочками, а в ванні сохла Карлсонова сорочка, штани, спідня білизна, черевики й шкарпетки. Сумної пісеньки можна вже не співати, сказав Карлсон, але ти зробиш мені послугу, як залишиш у себе на ніч. А ти хочеш? спитав малий. Карлсон саме запкнув у рот цілу булочку. Тож не міг відповісти, тільки промовисто кивнув головою. Бімбо загарчав, йому не сподобалося, що Карлсон улігся на ліжко малого. Та малий взяв Бімбо й шепнув йому на вухо. Я ляжу на канапі і перетягну туди твого кошика. Панна цап чимось забряжчала в кухні, і Карлсон ображено сказав: вона не вірить, що я найкращий у класі. Що тут дивного, відповів малий. Він бознав, що Карлсон не вміє добре ні читати, ні писати, а найгірше рахує, хоч пані цап він казав навпаки тобі треба вправлятися, порадив малий. Хочеш, я навчу тебе додавання? Карлсон перхнув, аж шоколад бризнув по стіні. А може, я навчу тебе трохи скромності? Ти гадаєш, що я не вмію дода... ну, те, що ти казав. Зрештою, не було коли вчитися додавання, бо саме з сіни почувся гучний дзвінок. Малий знав, що це вже, напевне, дядько Юліус, і кинувся відчиняти. Він волів сам зустріти дядька Юліуса і думав, що Карлсон залишиться в ліжку. Та Карлсон думав інакше. Він спішив за малим, аж халат плутався йому під ногами. Малий відчинив двері. На порозі справді стояв дядько Юліус, тримаючи в руках валізки. Просимо, дядько Юлі, почав малий. Далі він не доказав, бо тієї миті гримнув гучний постріл, а наступної землілий дядько Юліус упав на підлогу. Ну, Карлсоне, в розпачі крикнув малий. О, як він жалкував, що дав Карлсонові пістолета. Що тепер буде? Навіщо ти стріляв? Салютував, боронився Карлсон, бо завжди салютують, коли приїздять значні особи чи високі гості. Малий ладен був заплакати згоря, горя. Бімбо шалено гавкав. Зачувши постріл, примчала панна Цап і почала вимахувати руками та охкати над сердешним дядьком Юліусом, що лежав на калумку перед дверима, наче перевернена підвода з дровами. Лише Карлсон не розгубився. Спокійно, тільки спокійно, сказав він. Тоді схопив великого кухля, що ним мама поливала вазони, і щедро линув води на дядька Юліуса. І це справді помогло. Дядько Юліус розплющив очі і промурмотів. Коли той, той дощ пересядеться. Потім він, побачивши стурбовані обличчя коло себе, зовсім прийшов до тями і запитав кволим голосом Що, що сталося? Стався салют, відповів Карлсон. Хоч для декого й дарма старатися, як він отак умліває. Тепер пан Нацап почала впадати коло дядька Юліуса. Вона обтерла його і повела до спальні, де він мав мешкати. Чутно було, як вона пояснювала дядькові, що то винен плюгавий, товстий хлопчисько, один із шкільних товаришів малого, і що його треба гнати геть, тільки но він з'явиться. Чуєш? запитав малий Карлсона. Обіцяй, що ніколи більше не даватимеш салютів. Будь ласка, ображено мовив Карлсон. Отак приходь і влаштовуй гостям свято. Хіба знайдеться хто? Щоб поцілував тебе в обидві щоки і сказав, що ти найкращий у світі влаштовувач свят. Де там? Всі або лають тебе, або вмлівають. Та малий не чув, що Карлсон казав. Він дослухався, як дядько Юліус нарікав на все в спальні: і матрац надто твердий, і ліжко за коротке, і ковдри за тонкі. О, тепер уже знати було, що приїхав дядько Юліус. Йому ніколи ніщо не подобається. Пояснив малий Карлсонові. Думаю, що він задоволений тільки собою. Я швидко відучу його від цього. Якщо ти мене гарненько попросиш. сказав Карлсон. Та малий гарненько попросив Карлсона лишити все так, як є. Астрід Ліндгрен Малий і Карлсон, що живе на даху, ЧАСТИНА восьма. Нові пригоди Карлсона, що живе на даху. Карлсон ночує в малого. За годину дядько Юліус сидів біля столу у вітальні і їв курча. А пан Нацап, малий Карлсон і Бімбо стояли і дивилися. Наче тобі король, думав малий. Учителька в школі розповідала їм про давніх королів. Вони тримали коло себе людей, щоб ті дивилися, як вони їдять. Дядько Юліус був товстий, на обличчі в нього малювалася пиха і самовдоволення, але саме такі були й давні королі, згадав малий. Забери пса, сказав він. Ти ж знаєш, малий, що я не люблю собак. «Бімбо нічого не робить, заперечив малий. Він такий тихий і чемний. Дядько Юліус прибрав глузливої міни, як завжди, коли хотів сказати щось неприємне. «А вже ж!» Тепер так повелося. Діти не слухають, яким щось загадуй. ж, тепер усі мудрі. Не сказав би я, що це мені дуже подобається. Карлсон, що досі не зводив очей скурчати, перевів погляд на дядька Юліуса. Хвилину він задумливо дивився на нього, тоді спитав «Дядько Юліусе, вам ніхто не казав, що ви вродливий, розумний і до міри затустий чоловік у розквіті сил. Такого гарного комплімента дядько не сподівався. Видно було по ньому, що він справді зрадів, хоч не хотів цього показати, лише тихенько засміявся і мовив. Ні, Мені такого ніхто не казав. Певне ж, хіба таке безглуздя спало б комусь на думку? Ну, Карлсоне, докірливо озвався малий. Він таки перебирає міру, та Карлсон розсердився. Тільки й чуєш ну, Карлсоне, та ну, Карлсоне, чого ти мене весь час спиняєш? Я ж нічого не роблю. Дядько Юліус суворо глянув на Карлсона, але потім вирішив зовсім не звертати на нього уваги. Він знову взявся до курчати, а пан нацап усе припрошувала його з'їсти ще шматочок. Смакує вам? спитала вона. Дядько Юліус уп'явся зубами в курячу лапку, аж вона захрустіла. І за своїм звичаєм глузливо сказав Дякую, хоч цьому курчаті, напевно, десь років чотири або п'ять, по зубах знати. Панна Цап відразу спалахнула і наморщила чоло. Курча ж має зубів, гостро сказала вона. Дядько Юліус зробив ще глузливішу міну. За те я маю, хоч, як мені відомо, не вночі, зауважив Карлсон. Малий почервонів, мов буряк, бо то він розповів Карлсонові, що дядько Юлію складе на ніч зуби коло себе в склянку з водою. На щастя, панна цап почала ревти. Як дядько Юлію скаже, ніби курча жалаве. Панну цап, якщо й могло доконати, то тільки одне догана її кухарському хестові. Тому вона гірко заплакала. Дядько Юліус не сподівався, що вона візьме його слова так близько до серця. Він квапливо подякував за вечерю і майже засоромлений сів у крісло гойдалку, де можна було сховати обличчя за газетою. Карлсон сердито подивився на нього. Фе, який дехто буває поганий, сказав він, тоді підійшов до панни Цап і погладив її. цейте, цейте золотко!» Жилаві курчата це далебі дурниця. Не варто згадувати. Ви ж не винні, що ніколи не здатні приготувати доброї страви. Та панна цап вирискнула і так штовхнула Карлсона, що він задки перелетів через усю кімнату і влучив просто на коліна дядькові Юліусові, який сидів у кріслі гойдалці. Гей, гей. весело вигукнув Карлсон. Не встиг дядько Юліус трусити його додолу? Як він зручно вмостився в нього на колінах, підігнув ноги під ніби пещений хлопчик, і вдоволено заморкотів Будемо гратися, що ви моя бабуся. Розкажіть мені казку, але не страшну, а то я боятимусь. Дядько Юліус не збирався бути Карлсоновою бабусею. До того ж він побачив у газеті щось цікаве. Безтеремонно зіпхнувши Карлсона на підлогу, він звернувся до пани Цап. Що це тут пишуть у газеті, ніби у вас, а стаді літають якісь шпигуни? Малий аж похолов, як почув дядькові слова. Ото халепа. І треба ж було, щоб дядько Юліус трапив саме на цю осоружну газету, що з минулого тижня, і чого він її не викинув. Та, на щастя, дядько Юліус узяв на глузи те, що писалося в газеті. Вони гадають, що можуть морочити людей усякими дурницями сказав він. Пишуть, що тільки на думку спаде, щоб люди розкуповували газету. Шпигун, яке безглуздя? Пан цап, ви не бачили ніякого шпигуна чи летучого барильця десь тут поблизу? Малий затамував дух як пан нацап скаже, що Карлсон, цей плюгавий товстий хлопчисько, має звичку часом літати, то всьому край, міркував він. Бо дядько Юліус тоді принаймні почне приглядатися до нього. Але панна Цап, мабуть, і на думку не покладала, що Карлсон та його моторчик щось незвичайне, тому й далі, хлипаючи і давлячись слізьми, вона через силу вимовила Ні, про шпигуна я не знаю. По-моєму, ті газети пишуть дурне. Малий полегшено відітхнув. Якби тепер ще мовити Карлсона, щоб він ніколи, ніколи не літав при дядькові Юліусові, то, може, все б якось уладналося. Малий озирнувся на Карлсона, але не побачив його. Він занепокоївся і хотів негайно йти на пошуки, та дядько Юліус не пускав його від себе. Йому забаглося почути, як малому ведеться в школі, перевірити, як він рахує в голові. Хоч тепер були й канікули, і взагалі. Та врешті малий випручався від дядька і помчав до своєї кімнати подивитися, чи є там Карлсон. Карлсоне. гукнув він з порога. Карлсоне, де ти? У твоїх піжамних штанях, відповів той. Якщо ці вузенькі шкірочки з кубаси можна назвати піжамними штаньми. Він сидів на краю ліжка і пробував натягти на себе штани. Та, хоч як мучився, а все дарма. Я дам тобі піжаму босе, сказав малий. Він побіг до кімнати босе і приніс піжаму. Саме на такого, як Карлсон, до міри за товстого. Штани й рукави, звісно, були задовгі, та Карлсон швидко дав собі раду, підрізавши їх. Малий помітив, що він робить, як було вже пізно, та й не дуже тим журився. Дурниці, не варто й згадувати. Піжа не затьмарить йому такої радості, що Карлсон у нього лишається на ніч. Малий переніс на канапу постіль босе і присунув кошика бімбо. Песик ліг і намагався спати, але час від часу розплющував одне око і недовірливо позирав на Карлсона. Карлсон, щоб було зручніше, підбивав навколо себе постіль. Я хочу зробити собі тепле гніздечко, сказав він. Карлсону таки личила блакитна смугаста піжама босе і якби ще малий добре попідтикав окривало, то йому справді було б затишно, як у гніздечку. Та Карлсон не хотів, щоб його підтикували. Не треба, сказав він. Скільки можна зробити приємного, як у когось ночуєш. Можна їсти бутерброди з ковбасою в ліжку, стелити постіль і воювати подушками. Почнімо з бутербродів. Але ж ти допіру з'їв цілу купу булочок, здивувався малий. Якщо ми не робитимемо все те, що треба, то я не граюся, відповів Карлсон. Неси бутерброди. І малий прошмигнув до кухні і наготував бутербродів. Ніхто йому не заважав. Панна Цап розмовляла у вітальні з дядьком Юліусом. Вона вже вибачила йому те, що він сказав про курча. За хвилину малий вернувся з кухні. Він сидів на краєчку ліжка, дивився, як Карлсон їсть бутерброди і радів дуже ж бо приємно мати в гостях найкращого приятеля. І Карлсон цього разу теж був задоволений. Бутерброди добрі, і ти добрий, і хатній цап також добрий, сказав він. Хоч і не вірить, що я найкращий у класі. Додав він і похмурнів. Видно це й досі його журило. «Ет, не переймайся цим сказав малий. Он, дядько Юліус, хоче, щоб я був перший у класі, а я не перший. Не перший, дякувати Богу, погодився Карлсон. Але я навчу тебе трохи додам ну, того, що ти казав. Додавання, мовив малий. Ти навчиш мене? А вже ж, бо я найкращий у світі додавальник. Малий засміявся. А Зараз ми перевіримо, сказав він. Хочеш? Карлсон кивнув. Ну, шквар. І малий почав. Якщо ти, наприклад, одержиш троє яблук від мами. Дякую, неси їх сюди, сказав Карлсон. Не перепиняй мене, сказав малий. Якщо ти одержиш троє яблук від мами, і двоє від тата, і двоє від босе, і троє від бетан, і одне від мене, малий не докінчив. Бо Карлсон підняв пальця і дорікнув Я так і знав, так і знав, що ти з усіх вас найскупіший, а це вже багато про що каже. Цить, зараз не про це йдеться, сказав малий. Та Карлсон уперто правив своє. Гарно було б, якби ти дав мені повний пакуночок яблук, і ще дві груші і хоч би стільки ж жовтих смачних слив. Не кричи, Карлсоне. Сказав малий, це ж просто додавання. Отже, ти одержав одне яблуко від мами. Стривай. люто вигукнув Карлсон. Так не вийде. А де ті решта двоє, що я допіру одержав від неї? Малий зітхнув. Любий Карлсоне, так однаково, скільки яблук. Вони потрібні лише на те, щоб ти зрозумів, про що йдеться. Карлсон пирхнув. Я добре розумію, про що йдеться. Йдеться про те, що твоя мама бере та їсть мої яблука. Тільки ну я кудись відвернуся. Не кричи, Карлсоне, знов сказав малий, якщо ти одержиш троє яблук від мами. Карлсон задоволено кивнув. От бачиш, помагає, як скажеш, навпростець, я це добре знаю. А тепер кажи до ладу я маю одержати троє яблук від твоєї мами, і двоє від твого тата, і двоє від босе, і троє від бетан, і одне від тебе, бо ти найскупіший. А ж... То скільки ти маєш яблук? запитав малий. А як ти гадаєш? замість відповіді спитав Карлсон. Нащо мені гадати, я знаю, мовив малий. То скажи. Ні, це ти повинен сказати. Розумієш? Еге ж, тобі лише так здається. Скажи скільки, а я закладаюся, що ти помилишся. Уяви собі, що не помилюся, сказав малий. Ти маєш одинадцятеро яблук. А як же, попав пальцем у небо, зрадів Карлсон. Я позавчора ввечері назбивав собі двадцять шестеро в одному садку на Лідінге. З них у мене лишилося ще троє цілих і одне тільки ледь надкушене. Що ти тепер скажеш? Малий трохи помовчав, не знаючи, що сказати. Врешті надумався. Ха-ха ха, ти все вигадав, засміявся він, бо в червні ще нема на деревах яблук. Еге ж, сказав Карлсон, а де ви їх набрали? Ти й інші злодії з тієї хати. Малий не хотів більше вчити Карлсона рахувати. Принаймні, ти тепер знаєш, що таке додавання, сказав він. А хіба я не знав? Це те саме, що збивати яблука, сказав Карлсон. Та й нічого мене вчити, бо я вже вмію додавати. Я найкращий у світі додавальник яблук, і як тільки матиму час. То візьму тебе з собою на лідінга і покажу, як воно робиться. Карлсон запкнув до рота останній шматок бутерброда, тоді почав війну подушками. Але гарної війни не вийшло, тому що Бімбо голосно загавкав, як Карлсон шпринув подушку і малому малому голову. Гав! озвався Бімбо і вчепився зубами в подушку. Вони змагалися за подушку, аж поки роздерли її. Тоді Карлсон підкинув подушку до стелі. Ух порозлітався і почав упадати вниз так гарно, що малий лежав на канапі і тільки сміявся. Наче сніг іде, сказав Карлсон, і все густіший та густіший, додав він, знов підкидаючи подушку. Та малий сказав, що треба кінчати війну подушками, бо пора спати. Година була пізня, і вони почули, як у передпокої дядько Юліус побажав пані Цап на добраніч. Піду й ляжу в те коротке ліжко, зітхнув він. Раптом Карлсон чомусь дуже зрадів. Гей, гей. вигукнув він. Я сиджу собі, і мені спала на думку одна весела штука. Яка весела штука? поцікавився малий. Весела штука, що її можна зробити, якщо в когось ночуєш, відповів Карлсон. Себто постелити ліжко, але ж уже пізно. Як ти його тепер стелитимеш? Так, уже пізно. Погодився Карлсон. «Отож бо, вдоволено сказав малий. То я не буду стелити, мовив Карлсон. Чудово! втішився малий. Бо я вже постелив, додав Карлсон. Малий вражено сів на канапі. Кому? Чи не дядькові Юліосові? Карлсон засміявся. От шибеник, як ти вгадав? Малий іще не пересміявся після війни подушками. І знову захихотів, хоч знав, що так не можна. Ох, як дядько Юліус розсердиться, сказав він. Еге ж, саме це я й хочу перевірити, мовив Карлсон. Я зараз обличу навколо будинку і загляну у вікно до спальні. Малий перестав хихотіти. Ні за що у світі? Уяви, як дядько Юліус тебе побачить. Він подумає, що то шпигун, а ти сам знаєш, що тоді може бути. Та Карлсон стояв на своєму. Якщо вже комусь постелив ліжко, то треба й подивитися, як йому те стеління сподобалося, бо інакше нема ніякого глузду стелити. Зрештою, я можу сховатися під парасольку. Карлсон приніс із й мамину червону парасольку, бо на дворі й далі лило, як з відра. Та й піжами буся я не хочу намочити, сказав він. Карлсон був уже на вікні з відчиненою парасолькою готовий летіти. Малий дуже боявся і благав Карлсона. Прошу тебе, будь обережний. Гляди, щоб дядько Юліус тебе не побачив, бо тоді ми пропали. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон і вилетів на дощ. Малий залишився в кімнаті неспокійний, а навпаки, такий знервований, що аж кусав собі пальці. Хвилини спливали. Дощ на дворі тарабанив, а малий чекав. Раптом дядько Юліус розпачливо закричав пробі, і відразу потому Карлсон залетів до кімнати. Вдоволено сміючись, він вимкнув мотор і поставив на калимок парасольку, щоб стікала вода. Він тебе побачив? злякано спитав малий. Він уже був ліг спати? Він, мабуть, хотів лягти і навіть пробував, відповів Карлсон. Дядько Юліус голосно закричав. Я мушу глянути, що з ним скоїлося, сказав малий і кинувся до спальні. Дядько Юліус сидів, загорнутий у простирадло, білий, як стіна, витріщивши зляку очі, а перед ним на підлозі, безладною купою, лежали подушки й укривала. Я тебе не кликав, сказав він, побачивши малого. Приведи сюди панну цап. Та панма цап сама почула крик і вже тупотіла з кухні, тоді спинилася на порозі спальні і немов закам'яніла. О господи. вигукнула нарешті вона. Ви пересталяєте собі ліжко? Та ні, відповів дядько Юліус. Хоч мені й не подобається нова мода стелити ліжко, яку тут заведено, але тепер мені не до цього. Він замовк і тільки тихенько застогнав. Панна цап підбігла до дядька Юліуса і приклала руку йому до чола. Що, може, ви захворіли? Еге ж, я захворів, насилу вимовив дядько Юліус. Напевно, захворів, ану, гайда звідси, гримнув він на малого. І малий зник. Але він причаївся за дверима, бо дуже хотів почути, що буде далі. Я не божевільний і не п'яний, повів дядько Юліус. Ані газети, ані щось інше не можуть мені навіяти ніяких дурниць. Отже, я, напевне, захворів. На що захворіли? спитала панна Цап. Я марив, марив, як у гарячці, сказав дядько Юліус. Тоді стежив голос так, що малий ледве чув шепіт. Я не хочу, щоб ви комусь розповідали про це, але я на власні очі побачив йона блунда. Карлсон дратурує булочками й оладками. Коли малий прокинувся другого ранку, Карлсона не було. Піжама босе лежала купкою на підлозі, вікно стояло відчинене, тож малий зрозумів, що Карлсон полетів собі додому. Без нього в кімнаті здавалося порожньо, але з іншого боку так було краще. Панна цап не матиме за що лаятись. Їй навіть не треба знати, що Карлсон ночував у малого, та все ж дивно, що без Карлсона життя стає тихе, смутне, ніби сіре. Хоч із Карлсоном була добра морока, та малий нудьгував, коли той не з'являвся, тому він відчув, що мусить послати Карлсонові коротеньке вітання. Отже, він підійшов до вікна і тричі смикнув за мотузку від дзвоника, хитро сховану за фіранкою. Той дзвоник провів Карлсон, щоб малий міг йому сигналити, як смикнути за мотузочку, в Карлсона на даху озивається дзвоник. Карлсон сам визначив, як коли дзвонити. Коли ти смикнеш один раз, це означатиме приходь, сказав він. Як двічі, то, будь ласка, не приходь. А як тричі, то уяви собі, що на світі нема такого вродливого, розумного. І до міри за товстого і відважного, і в усьому найкращого, як ти, Карлсоне. Саме так і намірявся малий зараз подзвонити, тому він смикнув тричі за мотузку від дзвоника і почув, як на даху заторохтіло. Відповідь не забарилася. Нагорі бабахнув постріл, і здалеку, невиразно долинула Карлсонова пісня Босе, бісе, басе, бісе бом. Тихо, Карлсоне, тихо, прошепотів малий. От дурний Карлсон, вештається по даху, стріляє і галасує. Та ж Філей Руле або хтось інший можуть його почути і, і побачити, і спіймати, і продати газеті за десять тисяч крон. Але якщо так, то нехай сам себе пильнує. Звернувся малий до бімбо, що лежав у кошику з таким виразом, наче все розумів. Малий одягнув сорочку і штанці, тоді трохи погрався з бімбо, чекаючи, коли всі повстають. Дядько Юліус, напевне, ще не прокинувся принаймні з його кімнати нічого не було чутно, зате з кухні поволі розходився міцний дух свіжої кави, і малий подався глянути, що там робиться. Панна цап, велика й огрядна, сиділа коло столу, смакувала першою чашечкою кави, і диво дивне не боронила малому теж підсісти до неї. Каші на кухні не видно було. Навпаки, панна цап стала дуже рано і напекла булочок. Дві таці з свіжими, пахучими булочками стояли на посудному столику, і ще ціла купа їх лежала в хлібниці на столі. Малий узяв собі булочку та склянку молока, і вони з панною цап стали мовчки снідати. Нарешті пана Цап позвалася. Цікаво, що поробляє Фріда. Малий вражено звів очі над склянкою. Невже панна Цап так само тужить за Фрідою, як він за Карлсоном, коли його немає? Ви скучили за Фрідою? чемно спитав він. Панна цап похмуро засміялася. Еге. Ти не знаєш Фріди? Власне, малого Фріда не цікавила, та пані Цап крутіло поговорити про неї, тому він запитав А хто Фріден наречений? «Ні який шалапут, серцем сказала панна цап. «А вже шалапут, я певна, що він чагає на її гроші. На саму цю думку вона аж зубами заскриготіла. і тепер слова з неї посипалися, як з мішка. Сердешна, думав малий, немає з ким побалакати, якщо навіть з ним рада поговорити за Фріду. А вона справді була рада поговорити. Отож малий сидів і слухав про Фріду та її Філіпа, як вона зглузду з'їхала, відколи Філіп набалакав їй, що в неї пригарні очі й делікатний чарівний носик, такий, що на нього за всякої години можна здатися. Чарівний носик, захихотіла панна Цап. Вже ж, якщо можна уявити собі делікатну середньої величини картоплину посеред обличчя. А Філіп гарний? запитав малий, аби показати, що йому теж цікаво. Не знаю, дякувати Богу, відповіла пан Цап. Думаєш, Фріда показує мені його? Що Філіп робить, панна цап також не знала, але Фріда казала їй, що він має помічника Рудольфа. «І Він якраз підійшов би мені, каже Фріда, тільки, мовляв, не захоче мене взяти, бо я не маю ні пригарних очей, ні делікатного носика, закінчила панна Цап і знов захихотіла. Раптом вона підвелася і вийшла по щось до сіней, і тільки но вона зникла з кухні у вікно залетів Карлсон. Малий справді розсердився. Ну, Карлсоне, я ж просив тебе, щоб ти не літав на очах у панни Цап чи дядька Юліуса. Тому ну, я й не літаю на очах у панни Цап чи дядька Юліуса, відповів Карлсон. «І я таки їм зовсім не покажуся на очі, додав він, залізаючи під стіл. Коли панна Цап принесла сіний вовняну кофту, він уже сидів собі добре схований за скатертиною, що звисала донизу. Панна Цап долила собі кави. Взяла ще одну булочку і знов вернулася до Фріди. Отож, таким делікатним носом, як картоплена, я не можу похвалитися. Тієї миті почувся голос дивний, як у черевомовця, і той голос сказав Ні, у вас він швидше схожий на огірок. Панна Цап скинулась, аж розклюпала каву і підозріливо глянула на малого. Це ти пощикуєш? Малий почервонів, не знаючи, що відповісти. Ні, ні, прибалькотів він. Це, певно, радіо рекламує городину, помідори, огірки і тощо. Малий хитро викрутився, бо з їхньої кухні справді часом було чути сусідське радіо. Панна цап сама це помітила і недавно жалілася, що воно їй заважає. Панна цап трохи побурчала, та скоро думки її звернули на інше. Бо до кухні зайшов дядько Юліус і теж захотів кави. Він кілька разів обійшов круг столу, і стогнучи за кожним кроком. Така ніч, приказував він. Ой, лишенько, тяженьке, яка ніч. Мені досі терпло тіло, а тут ще переспати на такому ліжку і так постеленому. Ох. Дядько Юліус важко сів до столу і втупив перед себе очі, ніби думав про щось особливо. Він якийсь не схожий на себе, міркував малий. А все ж я радий і вдячний за таку ніч, нарешті сказав дядько Юліус. Вона зробила з мене іншу людину. Ну, й добре, бо ту давню справді треба було замінити. То знов озвався дивний голос, і знов пан нацап скинулась і підозріло глянула на малого. То, то Ліндбергове радіо, певне, передають програму про старі автомобілі, затинаючись пояснив малий. Дядько Юліус нічого не заважив, Він сидів такий заглиблений у свої думки, що нічого ані чув, ані бачив. Панна Цап подала йому каву, і він машинально простяг руку по булочку. Та не встиг узяти її, як з-під скатертини висунулась інша рука, мала й пухкенька, і перехопила булочку. А дядько Юліус нічого не помітив. Він думав собі щось своє і аж тоді, як умочив пальці в гарячу каву, отямився й збагнув, що нема булочки, яку він хотів умочити. Він хукнув на пальці трішки, посердився, але скоро знову поринув у свої думки: Між небом і землею. Є набагато більше всякого дива, ніж ми собі уявляємо, я збагнув це нинішньої ночі, поважно сказав він. А тим часом простяг руку по другу булочку, але цього разу з'явилася пухкенька ручка і перехопила булочку. Та дядько Юліус не помітив того, він усе думав та думав, і аж як уструмив пальці до рота і вкусився, він прийшов до тями і збагнув, що немає в руці булочки, яку намірявся вкусити. Він знову трохи посердився, та, очевидно, це вже був новий дядько Юліус, лагідніший за колишнього, бо скоро заспокоївся. Він не пробував більше брати булочок, а просто в глибокій задумі випив каву без нічого. Та хоч там як, а булочки були з'їдені. Одна по одній вони зникали з хлібниці, і тільки малий бачив, куди вони діваються. Він тихенько захихотів і нишком засунув під стіл склянку молока. Щоб Карлсон не вдавився сухими булочками. Оце й було те, що Карлсон звав дратурувати булочками. Панна цап ще торік спізнала на собі, що це таке можна причудово подратурувати когось тільки тим, що з'їси його булочки, казав тоді Карлсон. Звісно, він знав, що треба казати «подратувати», але подратурувати, на його думку, було набагато страшніше. І ось тепер Карлсон знову почав страшно дратурувати булочками. Але панна цап цього не розуміла, а дядько Юліус тим паче. Він не помітив ніякого дратурування булочками, хоч яке воно було страшне, а все думав і думав. Та враз він схопив панну цап за руку і стиснув, ніби просив у неї допомоги. Я можу з кимось про це поговорити, сказав він. Тепер я знаю, що то було не марення з гарячки. Я справді бачив йона блунда. Панна цап витріщилась на нього. Хіба таке може бути? «А вже ж!» – сказав дядько Юліус. тому я став іншою людиною в новому світі. Розумієте, цієї ночі мені навстіж відслонився казковий світ. Бо якщо справді є Йон Блунд, то чому б не могло бути також відьом, тролів, духів, ельфів, гномів і всіх інших дивовижних істот? Що про них пишуть у казках. А може, й летючі шпигуни є, га? спробувала панна Цап докинути своє слово, але дядькові це не сподобалося. Дурниці, заперечив він. Хто хоче, то хай собі вірить на здоров'я у ту нісенітницю, що пишуть у газетах, але не я. Він нахилився до панни Цап і заглянув їй глибоко у вічі. Не забувайте однієї речі наші предки вірили в тролів. Гномів, відьом і усе інше. Як можна твердити, що тих дивовижних істот немає? Невже ми краще розуміємо все за своїх предків? Таку дурницю можуть твердити тільки тупоголові люди? Панна Цеп не хотіла виявитись тупоголовою, тому поспішила запевнити, що відім справді є куди більше, ніж люди собі уявляють. Та й тролі, мабуть, є. І, звісно, інших дивовижних істот теж можна знайти чимало. Якщо добре пошукати і як слід порахувати їх. Але дядько Юліус мусив кінчати свої роздуми, бо лікар призначив йому годину і пора було вже йти. Малий чемно провів його до сіни і пан нацап також. Малий подав дядькові Юліусові капелюха, а пан нацап допомогла вдягти плаща. Відолашний дядько Юліус справді якийсь сам не свій, тож навіть добре, що він іде до лікаря, подумав малий і несміливо погладив його по руці. Панна цап була, мабуть, також неабияк стурбована, бо занепокоєно спитала: Як же ви себе почуваєте, пане Янсоне? А звідки я знаю, коли я ще не був у лікаря? глузливо відповів дядько Юліус. «А вже ж, дещо таки лишилося від колишнього дядька Юліуса? подумав малий, дарма що йому тепер відслонився навстіж казковий світ. Коли дядько Юліус пішов, Малий і пан Нацап вернулися до кухні. Тепер я хочу ще випити кави з булочками та хоч трохи посидіти спокійно, заявила пан нацап. Проте за хвилю вона закричала не своїм голосом на тацях не було жодної булочки. Лежала тільки паперова торбинка, а на ній неоковирними кривими літерами було написано: поцупив трохи більше булочок. Мушу перегостити весь казковий світ. Йон Блунд. Прочитавши напис, пан Цап суворо насупила брови. Ніхто мене не переконає, що це Йон Блунд украв булочки, якщо він справді є. Надто він шляхетний і чемний, щоб таке встругнути. Я знаю, хто це зробив. А хто? запитав малий. Звісно, той осоружний, товстий хлопчисько Карлсон, чи як він там зветься, дивись двері на чорний хід відчинені. Він стояв за ними і підслухував, а тоді заліз сюди, як ми були в сінях. Вона сердито похитала головою Йон Плунт, гарно, нічого не скажеш. Скидає вину на інших, а сам навіть не вміє написати двох слів без помилок. Малий не хотів підтримувати розмови про Карлсона і тільки про мимрив. А все ж я думаю, що це Йон Блунд. Ходімо, Бімбо. Малий щоранку гуляв з Бімбо в парку, і для Бімбо то була найкраща подія за цілий день, адже там є стільки собак, з якими можна обнюхатись і поговорити. Малий тоді, звичайно, грався з Крістером і Гуніллою, але нині їх не було. Певне, поїхали в село. Подумав малий. Та, власне, йому байдуже, поки з ним буде Карлсон і, звісно, Бімбо. Надбіг якийсь великий пес і захотів позмагатися з Бімбо. Той і собі наструнчився, мовляв, зараз він покаже цьому дурнові, що він про нього думає, та малий не дозволив. І не пробуй, сказав він. Ти надто малий, щоб змагатися з таким великим псом. Він узяв Бімбо на руки і озирнувся, шукаючи вільної лавки, де можна посидіти, поки Бімбо заспокоїться. Але скрізь було повно людей, що засмагали на теплому сонці, і аж у далекому кутку парку малий натрапив на вільне місце, де зміг сісти. Хоч і на тій лавці сиділо двоє чоловіків, кожен з пляшкою пива в руці. Двоє, що їх малий зразу впізнав, бо то були філей руле власною особою. Спершу малий злякався і хотів утекти, але водночас щось тягло його до цієї лавки. Йому страх кортіло дізнатися, чи філе і руле і далі чигають на Карлсона. А тут, мабуть, якраз буде така нагода, та й чого йому властиво боятись, адже філей і руле ніколи його не бачили і не можуть упізнати. Як усе добре складеться, краще й не треба він може сидіти собі тут скільки завгодно. Саме так роблять у пригодницьких повістях ті, хто хоче щось винюхати, просто тихенько сидять і слухають досхочу. Отож малий промостився на лавці й наш хороши вуха, але весь час щось приговорював стиха до Бімбо, аби Філе і руле не помітили, що він підслуховує. Спочатку, наче не показувало, що малий страшенно багато дізнається. Філей руле тільки пили пиво й мовчали, довго мовчали. Аж ось Філе голосно в смак гикнув, а тоді сказав Так, ми справді можемо його спіймати, бо знаємо, де він живе. Я стільки разів бачив, як він туди залітав. Малому аж дух забило зляку й розпачу. Тепер Карлсон пропав навіки. Філле й Руле знайшли його хатку на даху. А вже ж, тепер у кінець. Малий кусав себе за пальці, силкуючись не заплакати, і саме як він найдужче силкувався, руле сказав Еге ж, і я не раз бачив, як він залітав, до того самого помешкання, куди ми влітку навідувались. Четвертий поверх на дверях стоїть прізвище Свантесон. Малому сподиву, аж очі покруглішали. Може, йому вчулося? Невже Філе й Руле справді думають, що Карлсон мешкає у Свантесонів? Ото добре, це ж бо означає, що Карлсон усе таки може більш-менш безпечно сховатися вдома у своїй хаті. Яке щастя, що Філе й Руле не знайшли її? Та, зрештою, це й не дивина. Ні Філе, ні руле, ні будь-хто інший, крім сажотруза, не заглядають на дах. Та хоч Філей Руле і не знали нічого про хатку, малий однаково потерпав. Бідний буде Карлсон, якщо вони справді почнуть ганятися за ним. Він бо дурненький не розуміє, що треба ховатися. Філе і руле знов замовкли, та ось руле сказав так тихо, що малий на силу вчув. Мабуть, цієї ночі. Аж тепер Філе наче зауважив, що на лавці хтось сидить. Він лупнув очима на малого і голосно кашлянув. «А тож, мабуть, цієї ночі треба вийти назбирати дощових черв'яків, сказав він. Та малого не так легко було обдурити. Він збагнув, що філе і руле хочуть зробити цієї ночі. Наміряються спіймати Карлсона в постелі, коли він спатиме, і гадають, що він спить у Свантесонів. Треба побалакати про це з Карлсоном, вирішив малий, і побалакати якомога швидше. Та Карлсон з'явився десь перед другим сніданком. Цього разу він не прилетів, а добре подзвонив у двері. Малий відчинив йому. О, чудово, що ти прийшов, почав малий. Та Карлсон не слухав його. Він зразу кинувся в кухню до панни цап. Що ви сьогодні приготували? запитав він. Щось жилаве, як завжди, що таке, що можна їсти нормальними зубами. Панна цап стояла біля плити і пекла оладки. Щоб пригостити дядька Юліуса чимось м'якшим, ніж курча. Та почувши Карлсонів голос, стрепенулась і вилила на плиту цілу ложку тіста. Вона люто обернулася до Карлсона й вирискнула. Ти, ти сорому не маєш. Покрав булочки і після цього можеш прийти й дивитися на мене. Карлсон затулив пухкими ручками очі, грайливо позираючи на панну цап крізь шпарки між пальцями. А чого ж? можу. Тільки я буду трохи обережний, сказав він. Ви не найвродливіші в світі, але, виявляється, до всього можна звикнути? Головне, що ви ласкаві. Дайте мені уладок. Панна ця плюто витріщилась на нього, потім обернулася до малого. Слухай, хіба твоя мама казала, що ми маємо годувати цього осоружного хлопчиська? Не, вже він справді має в нас їсти? Малий, як завжди, почав затинатися. Принаймні, мама думала, що Карлсон. Так чи ні? перебила його пан цап. Казала твоя мама, що Карлсон має в нас їсти. Принаймні вона хотіла, щоб він, знов озвався малий, та пан цап рішуче відрубала. Відповідай, так чи ні? Невже важко відповісти так чи ні на таке просте питання? Кажи так, втрутився Карлсон, тоді обернувся до пан не цап. Ось я задам вам просте питання, і ви самі побачите, чи легко на нього відповісти. Слухайте, ви вже перестали пити вранці коньяк, так чи ні? Панна Цап засопла, мало не задихнувшись. Вона хотіла щось сказати, проте не змогла. Ну, то як? вів своєї Карлсон. Ви перестали пити вранці коньяк? А вже ж перестала, швидко сказав малий. Він щиро хотів помогти пані цап, та вона ще дужче розсердилась. Певне, що ні, люто крикнула вона. Малий злякався. Ні, ні, не перестала, поправився він. Мені прикро таке чути, сказав Карлсон, бо бояцтво завдає багато лиха. У панни цап забулькало в горлі, і вона опустилася на стілець. Та нарешті малий знайшов, що відповісти. Вона не перестала, бо ніколи не починала, розумієш, докірливо сказав він Карлсонові. Хіба я казав, що починала, відповів Карлсон, тоді обернувся до панни цап. Тепер ви самі бачите, що нелегко відповісти, так чи ні. Дайте мені оладок. Та коли й було щось на світі, чого панна цап не хотіла робити, то це давати Карлсонові оладок. Люто, бурмочучи, вона підбігла до дверей. Відчинила їх навстіж і крикнула геть звідси, геть. І Карлсон пішов собі. Пішов гордо й велично. Я йду, сказав він, залюбки. Не тільки ви вмієте пекти оладки». Коли він зник, панна Цап довгу хвилю мовчки сиділа, просто відпочиваючи. Потім занепокоєно позирнула на годинник. Чогось довго нема твого дядька Юліуса. А що як він заблукав? Може, він не знає добре Стокгольма. Малий також занепокоївся, а й справді, що як він не може втрапити додому. Тієї миті в передпокої задзвонив телефон. Це, мабуть, дядько Юліус хоче сказати нам, що він заблукав, мовив малий. Панна цап пішла до телефону, а малий і собі за нею. Одначе то був не дядько Юліус. Малий зрозумів це, як панна цап сказала дуже неприязним голосом. Ха ага, ха це ти, Фрідо, як маєш? Ніс у тебе ще є. Малий не хотів дослухатися до чужих телефонних розмов, тому пішов до своєї кімнати і сів читати книжку. Але все одно чув бурмотіння з передпокою, і те бурмотіння тривало щонайменше хвилин десять. Малий зголоднів він хотів, щоб панна цап скінчила бурмотіти і щоб вернувся дядько Юліус, аби можна було сісти до столу. Йому вже кортіло щось попоїсти. І тільки но панна Цап поклала трубку, малий вибіг у передпокій сказати їй про це. Ну, добре, ходімо, зласкавилась панна Цап і рушила перша до кухні. Але в дверях раптом спинилася. Її огрядна постать заслоняла весь отвір, тож малий нічого не бачив, тільки почув її сердитий крик. І як зацікавлено висунув голову за сукню, щоб дізнатися, чого вона кричить. То побачив Карлсона. Той сидів собі коло столу і спокійно їв оладки. Малий злякався, що пан нацап уб'є Карлсона, бо на таке скидалося, але вона тільки підбігла до нього і схопила тарілку з оладками. Ти, ти шибенику. крикнула вона. Карлсон легенько вдарив її по руці. Лишіть мої оладки, закричав він. Я чесно купив їх у Ліндбергів за п'ять ере!» Він роззявив рота і запхнув у нього цілу купу оладок. Як я вже сказав, не тільки ви вмієте пекти оладки. треба лиш непомітно пошукати і десь та знайдеш їх. Малому аж шкода була панне цап, так вона розгубилася. А, -а де ж, де ж тоді мої оладки? простогнала вона, озираючись по кухні. Ось стоїть тарілка з-під оладок, але порожня порожнісінька, і це знов розлютило панну цап. Клятенний хлопчиську. крикнула вона. Ти їх теж поїв. Уявіть собі, що ні, невинно відповів Карлсон. Завжди все на мене звертають. Ту мить на сходах почулася хода. Мабуть, аж тепер уже дядько Юліус. Малий зрадів з двох причин і що сварка скінчиться, і що дядько Юліус не заблукав у міській товкотнечі. Добре, що він таки втрапив додому, сказав малий. Хай дякую, що мав слід куди йти озвався Карлсон, а то б ні за що не втрапив. Який слід? запитав малий. Ну, той, що я йому лишив, відповів Карлсон, бо я найпослужливіший у світі. Та дядько Юліус уже подзвонив у двері, пан нацап поспішилася відчиняти, а малий побіг і собі зустрічати дядька Юліуса. Прошу, заходьте, пане Янсоне, сказала пан нацап. Ми думали, що ви десь заблукали, додав малий. Проте дядько Юліус не відповів їм, натомість суворо запитав, чого це в цілому будинку на кожній клямці висять оладки. Він підозріло глянув на малого, і той злякано промимрив Може, то йон блунд?» Та враз він повернувся і побіг назад до кухні сказати Карлсонові кілька теплих слів. Карлсона в кухні не було, тільки стояли дві порожні тарілки з під оладок, і на цираті з того боку, де він сидів. Лишилася крапля варення. Дядькові Юліусові маломий, пані цап довелося снідати кров'янкою. Але вона теж смачна. Якраз малий і побіг у нез до молочної крамниці по кров'янку. Він не відмовлявся, коли панна Цап загадала йому йти, бо дуже хотів побачити клямки, прикрашені оладками. Та уладок ніде не було. Малий обігав усі поверхи і оглянув усі клямки, але, хоч як придивлявся, не знайшов жодної оладки. І вже почав думати, що дядько Юліус усе вигадав. І аж як зійшов униз, то побачив Карлсона, що сидів на сходинці і їв оладки. Добрі оладки, сказав той. Наш Юлій Любикаска тепер обійдеться без сліду, бо вже знає дорогу. Карлсон захихотів. А хатній цяп несправедливий. Каже, що я з'їв оладки, хоч я не винний, як ягнятко. А коли так, то я любісінько їх з'їм. Малий засміявся. Ти, Карлсон, найкращий у світі поїдач оладок, сказав він. Потім він щось згадав і відразу споважнів. Малий згадав ту жахливу розмову, що підслухав сьогодні в парку, аж тепер він нарешті розкаже про все Карлсонові. Я гадаю, що Філей Руле спробують тебе спіймати цієї ночі, стурбовано докінчив малий. Ти розумієш, що це означає? Карлсон облизав масні пальці і вдоволено замуркотів. Це означає, що ми матимемо веселий вечір. Гей, гей. Карлсон найкращий у світі досліджувач хрупіння. Поволі настав вечір. Карлсона не було цілий день. Він хотів, щоб хатній цап добре спочив після дратурування оладками. Малий ходив з дядьком Юліусом до залізничного музею. Такі речі дядькові Юліосові подобалися і малому також. З музею вони вернулися додому і пообідали з панною цап. Ніхто їм не заважав. Карлсон ніде не з'являвся. Та коли після обіду малий пішов до своєї кімнати, то застав там Карлсона. Щиро казати малий не дуже зрадів. Ох, який ти необережний, дорікнув він. Чого ти оце прийшов? Як можна питати такі дурниці, сказав Карлсон. Сам добре знаєш, що я прийшов ночувати. Малий зітхнув. Цілий день він нишком тривожився і розмірковував, як урятувати Карлсона від Філе і Руле. Ох, йому вже голова тріскала від думок. Може, зателефонувати в поліцію? Ні, бо довелося пояснювати, чому Філе і Руле хочуть украсти Карлсона, а цього ж не можна робити. Чи не попросити допомоги в дядька Юліуса? Теж ні, бо він негайно зателефонує в поліцію і знову ж таки доведеться пояснювати, чому Філай руле хочуть украсти Карлсона. Отже й це не годиться. А Карлсон ані тривожився, ані міркував, та й тепер йому було байдуже. Він спокійнісінько стояв коло вікна і перевіряв, скільки виросла персикова кісточка. Зате малий страх як хвилювався. Я просто не знаю, що нам робити, сказав він. І руле?» Запитав Карлсон. А я знаю. Я ж бо казав, що є три способи дратурувати, жартувати і виступати, і я думаю вдатися до всіх трьох. Малому здавалося, що найкращий був би четвертий спосіб, а саме, щоб Карлсон якраз цієї ночі лишився вдома, в своїй хаті на даху, і лежав під укривалом тихенько, як миша. Та Карлсон заявив, що чогось безглуздішого за це він зроду не чув. А все ж малий не хотів здаватися. Дядько Юлію скупив йому турбинку карамелюк, і він сподівався, що, може, Карлсон сквапиться на цукерки. Він якнайзвабливіше помахав турбинкою біля самого Карлсонового носа і хитро сказав: Я дам тобі цілу турбинку, як ти полетиш додому і ляжеш спати. Але Карлсон відіпхнув його руку. Фе, який ти поганий, сказав він, їж сам свої паршиві карамельки. Нащо вони мені здалися? Він сердито надув губи, взяв стільчика і сів собі в найдальшому кутку. Я не граюсь, як ти такий поганий, сказав він. Я не граюся, й годі. Малого охопив розпач. Нема гірше, як Карлсон не грається. Малий швиденько почав перепрошувати Карлсона всіма способами задобрювати його, але дарма. Карлсон і далі сердився. Ну, я вже не знаю, що мені робити. Врешті заявив малий. Зате я знаю, відповів Карлсон. Я ще не певний, але я, може, знову гратимуся, як дістану якусь дрібничку. Ну, врешті, я, мабуть, вдовольнився б цукерками. Малий дав йому торбинку, і Карлсон знову почав гратися, і намірявся гратись цілу ніч. Гей, гей, вигукнув він. Ти собі не уявляєш, як я гратимуся. А що Карлсонові конче заманулося ночувати, то малий не мав іншої ради, мусив і сьогодні спати на канапі, і він заходився стелити. Але Карлсон сказав, що не варто морочитись цієї ночі їм буде не до сну. Хоч я сподіваюся, що хатній цап і Юлій е, люби казка от-от пуснуть, щоб ми швидше взялися до роботи, сказав Карлсон. А дядько Юліус і справді рано ліг. Він почувався втомленим після тривожної вчорашньої ночі і цілоденного клопоту. Пані цап теж треба було поспати після напруженого дратурування булочками й оладками. Невдовзі вона зникла в своїй кімнаті, себто в кімнаті бетан, куди її на цей час примістила мама. І дядько Юліус, і пан нацап прийшли віддати малому на добраніч, але Карлсон заховався в шафу. Він сам вважав, що так буде найкраще. Дядько Юліус позіхнув. Думаю, що Йон Блунд не забереться прийти і під його червоною парасолькою нас усіх обійме сон, сказав він. «А вже ж, вас обійме, подумав малий, проте вголос сказав інше. На добраніч, дядьку Юліусе, хай вам солодко спиться, на добраніч пан нацап. І ти теж лягай, звеліла пан нацап. І вони пішли. Малий перебрався в піжаму. Так буде краще, на той випадок, якби пан нацап чи дядько Юліус прокинулися серед ночі і побачили його. Малий і Карлсон сіли гуляти в голодну лисицю, чекаючи, поки дядько Юліус і пан Нацап поснуть. Але Карлсон страх як шахрував, хотів весь час вигравати, а то, мовляв, він не буде гратися. Малий давав йому вигравати скільки завгодно. Та коли нарешті все таки випало, що Карлсон програв, він швиденько змішав карти в купу і заявив. Нам більше нема коли гуляти, треба братися до роботи. Тим часом дядько Юліус і пан нацап уже поснули, без допомоги Йона Блунда та його парасольки. Карлсон якусь хвилю розважався тим, що бігав від одних дверей до других і порівнював хто як хропе. Відгадай, хто найкращий у світі досліджувач хропіння, весело сказав він, тоді показав малому, як дядько Юліус і пан нацап хропуть. Гаррпі. Так ропе Юлій люби казка, а в хатнього цапа виходить гараш. гараж. Потім Карлсон згадав про щось інше в нього ще лишилося багато карамельок, хоч він однією пригостив малого та сам з'їв десяток, і треба було сховати десь турбинку. Він хотів мати вільні руки, беручись до роботи, але ж де знайти абсолютно безпечне місце, бо ж прийдуть злодії, розумієш, пояснив він малому. У вас дома нема сейфа? Малий відповів, що якби був сейф, то найперше він заховав би туди Карлсона, та, на жаль, сейфа нема. Карлсон на хвильку замислився: Я залишу турбинку в Юлія любикаски, заявив він, бо як злодії прийдуть та почують гар пі-пі, то подумають, що це тигр і не зважаться зайти. Він тихенько відчинив двері до спальні. І гар піпі стало гучніше. Карлсон вдоволено захихотів і зник з торбинкою, а малий лишився його чекати. За хвилю Карлсон повернувся, без торбинки, але з дядьковими Юліусовими зубами в руці. Ну, Карлсоне, здивувався малий, навіщо ти їх узяв? А ти гадаєш, що я лишив би свої карамельки в того, хто має зуби? Сказав Карлсон, от уяви, що Юлій любить казка, прокинеться вночі і побачить турбинку. І як матиме під рукою зуби, то один по одному схрумає всі цукерки. Але, на щастя, тепер у нього немає під рукою зубів. Дядько Юліус ніколи б так не зробив, сказав малий, він не взяв би чужої карамельки. Дурний ти, та й годі. Він же подумає, що то прилинула якась фея з казкового світу і принесла йому турбинку, сказав Карлсон. Не подумає, бо він сам їх купував, заперечив малий. Та Карлсон не хотів нічого й слухати. Мені треба зубів, сказав він. Потім він заявив, що йому треба також міцного шнурка. Малий прошмигнув до кухні і знайшов у шафі з господарським начинням мотузку, на якій сушить білизну. А нащо тобі мотузка? запитав він. Я зроблю пастку, відповів Карлсон. Страшну, жахливу, смертельну пастку на злодіїв. І він показав, де саме її зробить, там, де кінчались вузькі сіни, і починався передпокій. Саме тут, сказав Карлсон. При вході до передпокою стояло обабіч по важкому стільцеві, і тепер Карлсон спорудив там просту, але хитру пастку для злодіїв, напнув упоперек майже над самою підлогою мотузку. Міцно прив'язавши її кінцями за дебелі ніжки стільців. Кожен, хто в темряві йтиме з сіни до передпокою, неодмінно перечепиться за мотузку. Малий пам'ятав, як минулого року філле і руле приходили до них красти. Вони просунули довгу дротину у шпарину для листів, відімкнули замок і влізли до хати. Цього разу вони, мабуть, теж сюдою лістимуть, то хай перечепляться за мотузку так їм і треба. Малий тихенько засміявся, тоді згадав щось і ще дужче втішився. Я дарма сушив собі голову, сказав він, адже бімбо, як загавкає, то збудить цілий будинок, і філе з руле тільки п'ятами накивають. Карлсон витріщався на нього, ніби не вірив своїм вухам. А як так, суворо сказав він. Як так, то я дарма зробив пастку на злодіїв. І ти гадаєш, що я на це пристану, га? Ні, собаку треба забрати, і то негайно. Малий не аби як розсердився. Що ти вигадав, куди ж я, по твоєму його діду? І Карлсон сказав, що Бімбо міг би любісінько переспати в нього на горі, лежав би собі на канапі й сопів, скільки влізе, поки він жартуватиме зі злодіями. А як рано вранці Бімбо вилізе з постелі, то опиниться по коліна у м'ясному фарші, пообіцяв Карлсон. Аби тільки малий був розважний. Але цього разу малий не хотів бути розважним, йому здавалося, що нечесно відсилати собаку з дому, а крім того, справді добре було б, щоб пес загавкав, як надійдуть філей руле. Еге ж, щоб тільки все зіпсувати, гірко сказав Карлсон. Ніколи ти не даєш мені повеселитися, весь час заважаєш, і я нітрохи не можу ані подратурувати, ані пожартувати, ані повиступати. Де там, аби лиш твоє цуценя могло ночами гавкати і щчиняти галас. Та розумієш, почав малий, проте Карлсон перебив йому Я не граюся, віднині сам собі жартуй де можеш, а я просто не граюся. Бібо невдоволено загарчав, коли малий підійшов і витяг його з кошика, де він був уже заснув. Останнє, що малий побачив, як Карлсон вилетів собакою у вікно, це великі здивовані очі Бімбо. Не бійся, бімбо, я скоро прийду й заберу тебе, гукнув малий якомога лагідніше. За кілька хвилин Карлсон повернувся веселий і вдоволений. Бімбо тобі кланявся, відгадай, що він сказав. Як тут у тебе, Карлсоне, затишно, а чи не міг би я стати твоїм псом? Ха ха ха, оцього вже він не сказав. Малий сміявся, він добре знав, чий пес Бімбо, і Бімбо також знав, чий він пес. Ну, та байдуже, тепер уся гаразд. Сказав Карлсон, сам знаєш, коли на світі є двоє таких добрих приятелів, як ми з тобою, то один повинен часом пристосовуватись до другого і робити так, як той хоче. Звісно, але тим другим завжди виявляєшся ти, сердито відповів малий. Що собі цей Карлсон думає? Адже кожен сказав би, що такої ночі, як ця, Карлсонові найкраще лежати вдома на канапі, вкрившись головою. А бім лишитися тут і лякати філе й руле, так гавкаючи, щоб аж будинок здригався. Але Карлсон вважав якраз навпаки, і йому майже пощастило вмовити й малого, що так буде найліпше. А малий радий був повірити, бо в душі в нього все таки жевріла жадоба пригод, і йому кортіло побачити, як Карлсон жартуватиме цього разу. Карлсон заквапився, бо вважав, що філе і руле от-от мають надійти. Я пожартую з ним чимось таким, що перелякає їх на смерть із самого початку, сказав Карлсон, і не треба нам дурного пса, будь певен. Він кинувся до кухні і заходився порпатись у шафі з господарським начинням. Малий несміливо попросив, щоб він так не горкутів, бо панна Цап спала в кімнаті бетан через стіну від кухні. Карлсон забув про це. Іди й стій коло дверей, наказав він малому, і тільки но перестанеш чути, Гар-пі-пі-пі або гар-раш відразу скажеш мені, бо тоді близько небезпека. Він подумав хвильку і додав або знаєш, що зроби. Почни тоді сам щосили хропти. Десь так. Гаррах, гаррах. Навіщо? здивувався малий. Ну, бо як прокинеться Юлій любе казка, то подумає, що то хропе хатній цап, а як прокинеться хатній цап. То подумає, що то Юлій люби казка. А я знатиму, що гарах це ти, і зрозумію, що хтось прокинувся і близько небезпека і сховаюся в шафі. Гі-гі-гі, відгадай, хто найкращий у світі жартун. А як прийдуть філе і Руле, що тоді мені робити? злякано запитав малий. Йому не дуже хотілося лишитися в передпокої самому без Карлсона, коли надійдуть злодії. Тоді ти також хропи. Порадив Карлсон, десь так. Гар-ге-ге-ге-ге! Гар-ге-ге-ге-ге!» -ге, ге ге Мабуть, запам'ятати всі ці гар-пі-пі-пі, гар-раш, гар гаррах гар і гар-ге-ге-ге не легше, ніж таблицю множення, подумав малий, проте пообіцяв Карлсонові виконати його доручення. Карлсон підійшов до полиці і забрав усі кухонні рушники. Їх замало, сказав він. Але ж є ще рушники у ванні. Що ти хочеш робити? запитав малий. Мумію, відповів Карлсон. Страшну, жахливу, смертельну мумію. Малий добре не уявляв собі, що таке мумія, але знав, що їх знаходять у могилах єгипетських фараонів. Напевно, то були просто мертві царі цариці що лежали кам'янілим згортком з витріщеними очима. Тато розповідав якось про них. Царів і цариць забальзамовували, казав він, щоб зберегти їх такими, як вони були за життя, а тоді щільно замотували в стародавнє полотно. Проте Карлсон аж ніяк не забальзамований, подумав малий, і вражено спитав Як же ти зробиш мумію? Обмотаю вибивачку, але хай тебе це не турбує. Іди на чати і пильнуй себе, а я вже себе сам допильную. І малий пішов на чати. Він наслухав під дверима і чув спокійне хропіння, гар пі пі, -пі» і «гар-раш». Та потім дядькові Юліусові, мабуть, приснилося щось страшне, бо він почав хропти з якимось дивним стогоном хар, Харм!» замість тихомірного піпіпі. -пі -пі». Малий почав міркувати, чи нерозважніше буде піти до кухні і сказати про це найкращому в світі досліджувачу хропіння. Та саме, як він міркував, почулася швидка кваплива хода, тоді страшний гуркіт і, нарешті, добірна лайка. Весь той шарварок зчинився коло пастки на злодіїв. «Пробі, та це, напевно, філей руле. На свій жах малий помітив, що гараж стихло зовсім. Ой, лишенько, що йому робити. Він розпачливо спробував застосувати всі вказівки, що їх дістав від Карлсона, і, врешті, видобув із себе жалісливе. Гаррах, але воно зовсім не скидалося на хропіння. Малий спробував ще раз. Гарр. Столепельку. зашипів хтось від пастки на злодіїв. У темряві малий побачив якийсь клунок, що лежачи борсався між перевернених стільців і надаремне ссилкувався встати. То був Карлсон. Малий кинувся туди, попіднімав і просував стільці, щоб Карлсон міг підвестися. Та Карлсон навіть не подякував йому, він був лютий, як оса. Це ти винен, засичав він. Хіба я не казав тобі, щоб ти приніс мені рушники з ванної? Насправді, Карлсон такого не казав. Він бідолашний забув, звичайно, що до ванної треба йти через пастку на злодіїв, але хіба малий винен? А втім, вони не мали часу дошукуватися, хто винен, бо панна ца по своїй кімнаті вже намацувала клямку. Не можна було гаяти ні хвилини. Тікай. прошепотів малий. Карлсон чкурнув до кухні, а малий, як набіжений, помчав до своєї кімнати й кинувся на ліжко. І саме вчасно він натяг укривало на саму шию і спробував дихати так, щоб виходило гаррах, але дарма. Тож він замовк і тільки наслухав, як пан нацап зайшла до кімнати і наблизилась до його ліжка. Малий обережно глянув крізь примружені вії, і побачив, що пан нацап стоїть у нічній сорочці, біла в сірому смерку, а вже ж стоїть і так пильно дивиться на малого, що йому вся шкіра засвербіла. Не прикидайся, що ти спиш, сказала пан нацап, але не сердитим голосом: Тебе збудив грім. І малий видушив із себе так, здається, грім. Панна цап кивнула головою. Я відчувала, що це буде буря. Цілий день парило і давило на груди, але ти не бійся, сказала вона і погладила малого по голові. Грім тільки гуркотить, проте ніколи не влучає тут, серед міста. Нарешті вона пішла. Малий довго лежав у ліжку і боявся навіть поворухнутися. Та потім обережно, крок за кроком, пробрався до кухні бо хвилювався за Карлсона. Перше, що він побачив, була мумія. Лишенько, тяженьке, як любив казати дядько Юліус, справжня мумія на посудному столику. Коло мумії стояв Карлсон, гордий, мов півень, і освітлював її кишеньковим ліхтариком якого знайшов у шафі з господарським начинням. Правда ж доладна мумія була кругла і валькувата, бо Карлсон понамотував на вибивачку всі рушники з кухні та ванної, які лише міг знайти. Головка вибивачки правила за обличчя. Карлсон закутав її рушником і намалював двоє великих чорних витріщених очей. Мумія мала також зуби. Правдиві зуби, дядькові Юліусові зуби. Вони були встромлені в рушник і, очевидно, міцно трималися між прутиками вибивачки. Однак, задля безпеки, Карлсон ще поприліплював їх по боках пластирем. Хоч яка та мумія була страшна, жахлива і смертельна, а все ж малий не міг стримати сміху. Навіщо ти заліпив її пластиром? запитав він. Бо вона порізалася, відповів Карлсон і погладив мумію по щоці. Гей гей, вона так схожа на мою маму, що я думаю назвати її матінкою. Він узяв мумію на руки і поніс до передпокою. Філей руле приємно буде зустріти матінку, сказав він. Астрид Ліндгрен. Малий. І Карлсон, що живе на даху. ЧАСТИНА дев'ята. Нові пригоди Карлсона, що живе на даху. Карлсон найкраще жартує в темряві. Крізь шпару для листів просунулася довга дротина. Її не видно було, бо в сінях стояла непроглядна темрява. Але почулося неприємне шарудіння і скрип. А вже ж, то були вони. Філе і руле. Малий і Карлсон позалазили під круглий стіл у передпокої і чекали на злодіїв. Вони сиділи так уже майже годину. Малий навіть був задрімав, але він миттю прокинувся, коли в шпарі зашурхотіло. Ох, вони все таки прийшли. Малому сон як рукою зняло. Він так боявся, що в нього аж мороз ішов поза спиною. Зате в темряві чутно було вдоволене Карлсонове моркотіння. Гей, гей. шепотів він. Гей, гей. Чи ти ба, як легко можна відімкнути замок простою дротиною? Ось обережно відчинилися двері, і хтось зайшов, був уже в сінях. Малий затамував подих справді приємно. Почувся шепіт, тоді обережна хода, а далі грюкіт. Та ще який грюкіт і два приглушені зойки. Тоді Карлсон блимнув з під столу ліхтариком і відразу ж погасив його. Але поки він світив, пучок проміння падав на страшну смертельну мумію, що стояла притулена до стіни, і жахливо щирила з дядьковими Юліусовими зубами. І знову від пастки на злодіїв почулися зойки. Трохи голосніші, ніж перше. Далі все відбувалося впереміж. Малий не міг би навіть сказати, що за чим. Він чув, як відчинялися двері, то прибігли дядько Юліус і пан нацап, чув, як хтось швидко протопотів сіньми і зашорхотіла матінка, коли Карлсон потяг її до себе за ремінець Бімбо, причеплений їй до шиї. Чув він також, як пан Нацап кілька разів натискала на вимикач, щоб засвітити. Але Карлсон повикручував усі запобіжники в лічильнику на кухні. Адже найкраще жартувати в темряві, сказав він. Тому пан нацап і дядько Юліус розгублено стояли, як сліпі, і не могли засвітити. Ото страшний грім, сказала пан нацап. Я клуснув, га? Не дивно, що вони вимкнули електрику. А то справді був грім? запитав дядько Юліус. Бо я думав, що то щось зовсім інше. Та панна цап запевнила, що завжди впізнає грім, як його почує. Бо що б то могло бути? Е, я думаю, що то, мабуть, якісь нові таємничі прибульці з казкового світу призначили собі тут побачення, відповів дядько Юліус. Власне, він сказав шаємничі пшебульчі, бо страшенно шепелявив, це тому, що він не надів своїх зубів, здогадався малий, але відразу ж забув про це, бо не мав часу думати про щось інше. Крім філе і руле. Де вони ділися? Може, втекли? Наче не чутно було, щоб за ними клацнули двері. Отже вони десь тут, у темних сінях, причаїлися, мабуть, за одягом на вішалці. Ох, як страшно, малий присунувся ще ближче до Карлсона. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів той. Скоро вони знову будуть тут. Еге ж, як не одне, то інше, нарікав дядько Юліус. У цьому домі ніколи не поспиш спокійно. Нарешті вони вернулися кожне до своєї кімнати, і знов запала тиша. Карлсон і малий чекали далі під столом. Малому здавалося, що вони сидять там уже цілу вічність. Знов стало чути гар пі-пі-пі-пі і гарраш. Звичайно, слабеньке, приглушене, але все-таки воно ясно свідчило, що дядько Юліус і пан Нацап уже поснули. І тоді філей руле справді тихенько заворушилися. Вони ступали обережно, а перед пасткою спинилися. Чутно було їхній віддих у темряві. Як страшно. Ось вони блиснули своїми ліхтариками. О, то вони також мають ліхтарики. і заходилися освітлювати передпокій. Малий зашмурився, ніби такий спосіб міг стати невидиміший. На щастя, скатертина звисела дуже низько, але все ж таки філей руле. Могли поткнутися й сюди, де сиділи він, Карлсон і матінка. Малий зажмурився і затамував віддих і почув, як Філе й руле коло самого столу зашепотіли один на одного. Ти також бачив привида? запитав Філе. Ще пак, відповів руле. Стояв тут коло стіни, а тепер зник. І Я вже давно переконався, що в цій квартирі на цілий Стокгольм найбільше привидів, сказав Філе. Бррр, ушиваємося звідси. Та Філена збирався вшиватися. Ні за що в світі. Затям собі, що за десять тисяч я витримую кілька десятків привидів. Він тихенько підняв стільці з пасткою і відставив їх убік. Нехай краще не заважають, як доведеться тікати звідси. Які ж тут, мабуть, живуть шибеники, що знайшли собі розвагу перечіпляти мотузкою гостей, сердито бурмотів він. Я полетів сторч головою. от то буде синець під оком, прокльотущі розбишаки. Він знову вімкнув ліхтарика і освітив усі закутки. Подивимось, куди які двері ведуть, і звідки почнемо шукати. Світло блимало то тут, то там, і щоразу, коли воно зупинялося біля столу, малий заплющував очі, зіщулювався, як тільки міг, і розпачливо підкорчував ноги. Вони здавалися йому неймовірно довгими і не вміщалися під столом, весь час висувалися якраз стільки, щоб філе й руле могли їх побачити. До всього малий помітив, що Карлсон знову вовтузиться з матінкою. Світло саме згасло, запала темрява, але малий усе ж таки розглядів, як Карлсон висунув матінку з під скатертини і прихилив спиною до столу. І як Філе ще раз блимнув ліхтариком, світло трапило просто у моторошно вишкірені зуби. Знов почулися два приглушені зойки, а тоді швидкий тупіт в напрямку сіний. Тепер Карлсон заворушився. Ходімо. шепнув він малому у саме вухо. Тоді, тягнучи за собою матінку на собачому ремінці, жваво, наче їжак, подріботів рачки до кімнати малого. Малий і собі порочкував за ним. Які невчені люди, сказав Карлсон, зачиняючи двері, щоб уто не відрізнити привида від мумії. Це ж так просто. Він обережно прочинив двері і прислухався до темряви в передпокої. Малий і собі слухав, сподіваючись, що за філе і руле клац на замок у сінишних дверях. Та дарма вони не втекли, бо чутно було віддалік їхню тиху розмову. Не забувай про десять тисяч крон, сказав Філе. І знай, що я не дам себе залякати жодному привидові. Минула якась хвилина. Карлсон і далі прислухався. Тепер вони в Юлія люби казки», – сказав нарешті він. Гей, гей, треба трошки попоратись. Він зняв з матінки ремінця і обережно поклав її в ліжко. Гей гоп, матінко, аж тепер ти нарешті поспиш, — сказав Карлсон, вкриваючи її та підтикуючи, як мати підтикує дитину. Тоді поманив до себе малого. Глянь, правда ж вона золотко!» – сказав він, присвічуючи на мумію ліхтариком. Малий стригнувся. Матінка хоч кого могла перелякати до смерті чорними витріщеними очима, що втупились у стелю, і моторошною посмішкою. Проте Карлсон задоволено поплескав її. Тоді натягнув їй простирадло й ковдру аж на голову. Потім узяв ще й покривало, що його панна цап згорнула й поклала на стілець, як приходила віддати малому на добраніч, і старанно розстелив зверху. Мабуть, щоб матінка не змерзла, хихочучи, подумав малий. Тепер матінки не видно було, тільки вимальовувався під покривалом невеликий довгастий горбик. Гей гоп, малий, сказав Карлсон. Тепер я вважаю, і тобі треба трохи поспати. Де? Занепокоївся малий, бо ні за що не хотів спати поряд з матінкою. Як же я ляжу на ліжко, коли там. «А вже ж, зате ляжеш під ліжко, відповів Карлсон і спритно мов їжак порочкував під ліжко. Малий собі дуж поліз за ним. Зараз ти почуєш типове хропіння шпигунів, сказав Карлсон. А шпигуни хрупуть якось особливо? вражено запитав малий. «А вже ж, вони хрупуть так підступно й небезпечно, що можна збожеволіти. Ось як ех, ех. Шпигунське хропіння грізно гуло, здіймалося вгору, спадало вниз, переходило в мурмутіння. Воно справді здавалося підступним і небезпечним, до того ж було дуже голосне. Малий захвилювався. Тихо, бо прийдуть філай руле. Еге ж, саме на це й треба шпигунського хропіння. Пояснив Карлсон, тієї миті малий почув, як хтось узявся за клямку. Двері прочинилися, просмикнулося світло, а за ним навшпинки зайшли філе й руле. Карлсон і далі хропів і небезпечно, і малий у розпачі замружив очі, хоч, властиво, міг не замружувати, бо його не видно було. Укривало звисало до самої підлоги, ховаючи і його, і Карлсона від настирливого світла і пильного ока. Карлсон саме на це й розраховував. «Ех!» – хропів він. Нарешті ми втрапили, стиха сказав Філе. Так дитина не хропе, це, мабуть, він. Глянь на цей тустий вальок під укривалом, це напевне він. «Ех!» – злізно захропів Карлсон. Йому не сподобалося, що його назвали товстим вальком, видно було скрупіння. Ти наготував кайдани? спитав руле. Найкраще накласти їх, поки він прокинеться. Ледься шоркотіло покривало, тоді філей руле важко засопіли. Малий здогадався, що вони зустріли моторошну посмішку страшної, смертельної мумії, яка лежала на подушці. Та, мабуть, вони вже звикли до неї, а може, й справді стали не такі лякливі, бо ні зойкнули, ні втекли, тільки важко засопіли. «Чуху, та це просто лялька сказав Філе трохи спантеличено. Яка ж паскудна, хай і грець, додав він і, мабуть, знову накрив мумію, бо укривало за шорко тіло і лягло на своє місце. Тоді поясни мені, сказав руле, як вона тут опинилася, адже допіру вона була в передпокої, хіба ні? О, вже ж була, зачудовано відповів Філе. А потім хто тут хропів? Але їм не пощастило дізнатися, хто хропів, Бо з покою хтось ішов до кімнати. Малий упізнав важку ходу панне Цап і схвильовано подумав, що зараз буде гуркіт гірший, аніж грім. Проте він помилився Гайда в шафу, просичав Філей, не встиг малий утямитись, як злодії зникли в його шафі. Тепер заворушився Карлсон. Спритно, мов їжак, він подріботів до шафи і замкнув її на ключ. Тоді так само спритно потреботів назад під ліжко. Наступної миті до кімнати зайшла панна Цап, майже як свята лючія, в білій сорочці і зі свічкою в руці. Малий збагнув що вона коло ліжка, бо побачив коло себе її пальці, і водночас почув десь над головою суворий голос: Це ти, малий, був допір у моїй кімнаті і світив ліхтариком? Ні, не я, не подумавши, відповів малий. «То чому ти не спиш? Недовірливо спитала панна цап, а тоді додала Скинь з голови укривало, бо я не второпаю, що ти кажеш. Почувся шурхіт, то панна цап стягала укривало з того, що вона вважала за голову малого. Потім пролунав голосний зойк Сердежна панна цап, адже вона ще не звикла, як філей руле дивитися на страшних смертельних мумій, подумав малий. Він збагнув, що тепер час вилазити з під ліжка. Однаково його знайшли б, а крім того, треба щось робити з філе і руле. Доведеться їх випустити з шафи, навіть якщо викриються всі світові таємниці. Отож малий виліз з під ліжка. Не бійтеся, боязко сказав він. Матінка зовсім не страшна. А от у шафі ой, сидять двоє злодіїв. Панна цап ще не утямилася після зустрічі з матінкою. Вона трималася за серце і важко дихала. Та як малий сказав про злодіїв у шафі, вона майже розсердилася. Що тобі за дурниці спадають на думку? Злодії в шафі, не верзи казна чого. Та задля певності вона підійшла до шафи і гукнула Тут є хтось? Відповіді не було, і панна Цап ще дужче розсердилась. Кажіть, тут є хтось? Якщо нема, то можна принаймні по людському відповісти. І відразу по вона почула раптом. Тихенький стукіт у шафі і переконалася, що малий каже правду. Який ти відважний, вихопилось у неї, щоб ото дитина замкнула в шафі двох великих, дужих злодіїв, ну й відважний. Раптом під ліжком загуркотіло і звідти виліз Карлсон. Уявіть собі, що ні, сказав він. Уявіть собі, що це я їх замкнув. Він злісно позирав то на панну Цап, то на малого. Уявіть собі, що це я відважний і найкращий у всьому, сказав він. І розумний, і вродливий, і до того ж ніякий не товстий вальок. Отож бо. Панна цап озатаніла, побачивши Карлсона. Ти ти. вирискнула вона, та потім збагнула, що тепер не час і не місце сваритися з Карлсоном за оладки. На неї чекали важливіші справи. Вона обернулася до малого. Мерщій буде дядька Юліуса, тоді е, зателефонуємо в поліцію. Ой, та мені ж треба вдягти халат. Панна цап засоромлено скинула оком на свою сорочку і вибігла з кімнати. Малий також вибіг з кімнати, але спершу вийняв у матінки зуби. Він знав, що тепер вони потрібні дядькові Юліусові. У спальні розлягалися гарпі пі пі пі. Дядько Юліус спав собі, як невинна дитина. Тим часом почало благословлятися на світ. У сірому світанку малий побачив склянку з водою, що, як завжди, стояла на нічному столику. Він опустив у неї зуби. Легенько хлюпнула вода. Коло склянки лежали дядькові окуляри, а також Карлсонова торбинка з цукерками. Малий узяв торбинку і засунув у кишеню піжами, щоб віддати Карлсонові. Адже зовсім не обов'язково, щоб дядько Юліус, прокинувшись, Побачив турбинку і почав дивуватися, як вона тут опинилася. Малому здавалося, що на столику начебто мало ще щось лежати. А вже ж, дядьків, годинник і гаманець, їх не було. Але це вже малого не обходило, йому ж бувелено тільки збудити дядька Юліуса, і він його збудив. Дядько Юліус схопився як ошпарений. Що там знову сталося? Він швидко виловив склянки зуби, вставив їх у рот, а тоді сказав я таки скоро поїду додому у Вестергетланд, бо тут ночами нема спокою. А як я приїду, то спатиму шістнадцять годин поспіль, далебі. Хат добре, що я приніс йому зуби, подумав малий і заходився пояснювати дядькові Юліусові, навіщо він потрібен, і то негайно. І дядько Юліус поспішився з усієї сили. Малий помчав за ним, панна Цап вибігла від себе, і всі вони одночасно скочили до кімнати малого. О, любий пане Янсоне, ви собі уявляєте? В хаті злодії, збідкалась панна Цап. Малий найперше перше заважив, що Карлсона в кімнаті не було. Вікно стояло відчинене, мабуть, полетів до себе додому. От, добре, краще й бути не може. Тепер Філай руле його не побачать, та й поліція теж. Так гарно все складається, що аж не схоже на правду. Вони в шафі, сказала панна цап заразом злякано і вдоволено. Але дядько Юліус показав на товстий вальок під укривалом і сказав е, чи не краще спершу збудити хлопця, тоді вражено глянув на малого, що стояв поряд. Хоч він уже встав, як я бачу, тоді хто ж то лежить на ліжку. Панна ця здригнулася. Вона добре знала, що лежало на ліжку. Там лежало щось навіть жахливіше від злодіїв. Нічого страшного, відповіла вона, нема там нічого страшного. Очевидно, щось із казкового світу. Очі дядькові Юліусові заблищали. Він ні трохи не злякався, ні, він поплескав по валькові під покривалом. Щось товсте з страшне з казкового світу, я його мушу побачити, поки візьмуся до злодіїв. Дядько Юліус швидко стягнув у кривало. – засміявся Карлсон, підводячись з постелі. Уявіть собі, що цього разу тут не щось із казкового світу. А тільки любий я. Правда, гарно, я обдурив вас. Панна цап люто витріщилася на Карлсона. Дядько Юліус теж був розчарований. Цей хлопець і вночі тут? запитав він. Так, хоч я йому скручу в'язи, як матиму час, відповіла панна цап. Тоді злякано схопила дядька Юліуса за руку. Любий пане Янсоне, треба негайно зателефонувати в поліцію. І раптом сталося щось несподіване. З шафи почувся суворий голос Відчиніть в ім'я закону, ми з поліції. Пан нацап, дядько Юліус і малий дуже здивувалися, а Карлсон розсердився. «Он Як з поліції? Могли би вигадати щось інше, волоцюги пришелепуваті. Філе знову гукнув шафи, що, мовляв, їх оштрафують за те, що вони замкнули поліцію, яка прийшла зловити небезпечного шпигуна. Ти глянь, хитро придумали, міркував собі малий. Отже, будьте такі ласкаві й негайно відімкніть шафу, крикнув Філе. І дядько Юліус слухняно відімкнув шафу, звідти видобулися філе й руле, такі сердиті та впевнені, що дядько Юліус і пан Нацап справді повірили, ніби вони з поліції. Кажете, поліція, почав несміливо дядько Юліус, але ж без уніформи. Так, бо ми з таємної поліції, пояснив Руле. І прийшли спіймати он того. Філе показав на Карлсона. Він дуже небезпечний шпигун. Панна Цап зареготала страшним сміхом. Шпигун? Оце? Ну знаєте, це ж один зі шкільних товаришів малого, плюгавий хлопчисько. Карлсон зіскочив з ліжка. І до того ж, найкращий у класі. Палко сказав він. «А тож, бо я вмію ворушити вухами і, звісно, додавати. Однак Філе не повірив, він наготував кайдани і загрозливо почав підступати до Карлсона. Карлсон боляче копнув його коротенькою ніжкою. Філе серцем вилаявся і застрибав на одній нозі. Що, дістав сенця? доволено сказав Карлсон. А малий подумав, що злодії, мабуть, дістають багато синців. Одне око філе добре підпухло і геть посиніло. Так йому й треба, зрадів малий, хай не приходить сюди красти його власного Карлсона, щоб продати за десять тисяч крон. Кляті злодії. Малий бажав їм стільки синців, скільки може на них вміститися. Вони не з поліції, вони брешуть, сказав він. Я знаю, що вони злодії. Дядько Юліус задумливо почухав потилицю. Дозвольте нам цю справу розплутати, сказав він. Він запропонував усім перейти до вітальні і там з'ясувати, чи філе й руле злодії, чи ні. Уже майже розвиднілося, зірки на небі за вікном поблякли, починався новий день, і малому найдужче хотілося піти собі лягти спати. Замість сидіти тут і слухати брехню Філе і руле. Хіба ви не читали в газеті, що у вас у стаді літає шпигун? сказав руле, витягуючи з кишені газету. Дядько Юліус прибрав гордовитого виразу. Не треба вірити тим нісенітницям, що пишуть газети, сказав він. Хоча я все-таки ще раз прочитаю. Стривайте, я візьму свої окуляри. Він зник у спальні, але швидко повернувся вже сердитий. Нічого собі, поліція, обурився він. Ви прихопили мій гаманець і годинник. Будьте ласкаві, негайно витрушуйте їх. Проте філей рулеє собі страх як розсердилися. Що ви собі дозволяєте звинуватити поліцію? Ніби вона вкрала гаманця й годинника? заявив руле. Ви не знаєте, що це образа честі, додав Філе. А за образу честі поліції замикають до в'язниці, цього ви теж не знаєте. Карлсон, мабуть, згадав про щось, бо раптом кудись заквапився і примчав назад так само швидко, як дядько Юліус, такий лютий, що аж іскри сипалися. А моя турбинка з цукерками, закричав він. Хто її взяв? Філе загрозливо підступив до нього. Ти в цьому нас звинувачуєш, га? Е ні, я ще не з'їхав з глузду, правив своєї Карлсон. Про образу честі я пам'ятаю, але ось що вам скажу: якщо той, хто забрав торбинку, не віддасть її негайно ж, то матиме синець і під другим оком. Малий швиденько витяг турбинку і простяг Карлсонові. Ось вона, я просто сховав її для тебе. Тоді Філе глузливо засміявся. От, бачите, а все скидали на нас, вирішили, що ми на таке здатні. Панна цап досі мовчала, але тепер і вона взяла слово. Я здогадуюсь, хто поцупив годинника і гаманця, той самий, хто вкрав булочки, оладки і все, що попадало під руку. Вона показала на Карлсона, той розсердився. Що? Не верзіть дурниць, це ж образа честі. Не знаєте хіба що за це карають? Та панна Цап не зважала на Карлсона. Вона хотіла поважно поговорити з дядьком Юліусом, мовляв, дуже можливо, що ці добродії стаємної поліції, бо на вигляд вони пристойні, гарно вбрані і таке інше. Адже злодії, звичайно, бувають обдерті, сказала пан Нацап, хоч зроду не бачила злодіїв. Філе і руле дуже втішилися. Філе заявив, що він з самого початку помітив, яка вона розумна і незвичайна дама. Він, мовляв, радий, що має нагоду познайомитися з нею. Він навіть удався до дядька Юліуса по підтримку. Правда ж, яка вона ласкава? Ви теж такої думки? Дядько Юліус, певне, досі про це не мав ніякої думки, але тепер мусив погодитися, і панна Цап соромливо опустила очі і спаленіла. «А як же! така ласкава, як хремуча змія, пробурмотів Карлсон. Він сидів поряд з малим і їв карамельки, аж за вухами лящало. Та ось турбинка спорожніла. Карлсон підвівся і почав підстрибувати по кімнаті. Він підстрибував, немов граючись, проте весь час наближався до стільців, де сиділи філе й руле, і врешті опинився в них поза спиною. Хотілося б ще не раз здибати таку ласкаву жінку, провадив своє філе. Панна цап ще дужче почервоніла і знову пустила очі. Це все добре, ласкаві жінки і таке інше, нетерпляче сказав дядько Юліос. Але я хотів би знати, де дівся мій годинник і мій гаманець. Філе і рулей ніби зовсім його не почули. Філе до того ж так захопився панною цап, що більше ні на кого не зважав. Правда ж, Руле, яка вона приємна, стиха сказав він, але так, що панна цап чула. Пригарні очі, делікатний, чарівний носик. Такий, що на нього за всякої години можна здатися. Еге ж, руле. Раптом панна цап підскочила на стільці, витріщила очі. Що, що ви сказали? Філе мало не збився з мови. Т Та я я тільки сказав, почав він, але панна Цап не дала йому докінчити. Ага, наскільки я розумію, ви Філіп, мовила вона й усміхнулася. Майже так само моторошно, як матінка, подумав малий. Філе здивувався. Звідки ви знаєте? Ви чули про мене від когось? Панна цап сердито кивнула. Ще пак не чула. О, Господи, певно, що чула. Тоді це, мабуть, Рудольф? Вона показала на Руле. Так, але звідки ви знаєте? Може, в нас є спільні знайомі? запитав Філе. Він зрадів, і в очах його засвітилася надія. Панна Цап так само сердито кивнула. Я думаю, либонь, ви знаєте, панну Фріду цап із Фрейгатан, вона ж бо має носа, що на нього за всякої години можна здатися, як і на мій, правда ж? Хоч ваш не такий, як делікатна картоплина, а скидається на гускуватий огірок, сказав Карлсон. Мабуть, Філе все таки не цікавився носами, бо вже не радів. Натомість здавалося, що він хотів би якнайшвидше втекти, і руле теж. Та ззаду стояв Карлсон і раптом пролунав постріл, аж Філе й руле зляку посхоплювалися зі стільців. Не стріляйте! закричав Філе, бо відчув, як Карлсон притулив йому до спини пальця і подумав, що то пістолет. Ану, витрошуйте гаманця й годинника, звелів Карлсон. А то я стрілятиму. Філе і руле нервово пошукали в кишенях, і справді гаманець і годинник упали дядькові Юліусові на коліна. Нате, сказав Філе. Тоді обидва блискавкою метнулися до дверей, їх не було кому спинити. Але панна цап кинулася за ними, вибігла в передпокій, у сіни, навіть на сходи. І гукнула їм вздогінці. Фріда дізнається про все. О, Господи, як вона зрадіє. Вона сердито стрибнула ще на два східці нижче, ніби намірялася й далі бігти за ними, а тоді знов гукнула. Щоб ноги вашої не було на Фрей Гатан, бо дійде до крові, чуєте? До крові. Карлсон відслоняє дядькові Юліусові казковий світ. Після ночі філей руле Карлсон запишався ще дужче, ніж звичайно. Щоранку, залітаючи до малого, він будив його вигуком: Ось найкращий у світі, Карлсон! Найперше він видобував персикову кісточку поглянути, скільки вона виросла, а тоді взяв собі за звичку летіти до дзеркала, що висіло над шавкою малого. Дзеркало було невелике, та Карлсон літав то в один бік, то в другий, щоб якнайбільше побачити себе. Бо весь він у ньому не вміщався. Літаючи, він чи то наспівував, чи то приказував щось, і малий дочув, що то була похвальна пісня Карлсонові, яку він сам же таки склав. Найкращий у світі Карлсон, <гум> вартий десять тисяч крон, лякає злодіїв пістолетом, яке дзеркало тут погане, в ньому видно лише частинку найкращого у світі Карлсона. Але те, що видно, дуже гарне. Хі -хі -хі. до Доміре затовсте, ге, і найкраще в усьому. Малий був з ним згоден, він теж вважав, що Карлсон найкращий в усьому. І диво дивне, навіть дядько Юліус був у захваті від Карлсона, адже це він урятував йому гаманця й годинника. Такого дядько Юліус не міг забути першого ж дня, зате панна Цап була така сама лиха до Карлсона. Але він на неї не зважав, аби тільки йому вчасно давали їсти, а їсти йому давали. Якщо мені не дають їсти, то я не граюся, казав він задля годиця. Панна цап була б рада радісінька, щоб Карлсон не грався, та дарма, бо його підтримували малий і дядько Юліус. Вона щоразу бурчала, коли Карлсон приходив і сідав до столу саме тоді, як вони лаштувалися їсти, але нічого не могла вдіяти, і Карлсон сідав собі далі. Після тієї ночі з філей він вважав, що так і належиться, адже героєві, що приборкав навіть найлютішого хатнього цапа, ні в чому не можна відмовляти. Карлсон, мабуть, трохи втомився не так легко цілу ніч досліджувати хропіння, скрадатися, рачкувати і стріляти, бо аж ген пополудні прилетів до кімнати малого і почав принюхуватися, чи з кухні не пахне, бува, чимось смачним. Малий також спав довго і в кілька заходів, поклавши бімбу до себе в ліжко, бо хіба ж виспишся, як ночами доводиться ловити злодіїв? Він прокинувся щойно перед тим, як залетів Карлсон, а збудили його якісь незвичайні страхітливі звуки з кухні. То пан Надзап співала на весь голос. Малий ще не чув, щоб вона колись співала, і то був такий спів, що він палко бажав, аби вона швидше замовкла. З якоїсь причини панна цап була саме нині в надзвичайному доброму гуморі. Вона перед полуднем навідалася до Фріди на Фрейгатан. Може, це її так підбадьорило? Бо вона співала аж гуло. Ох, Фрідо, так буде краще для тебе. Але як саме буде краще для Фріди, ніхто не дізнався, бо Карлсон помчав до кухні й гукнув Цийте, цийте, а то люди подумають, що я вас служпаню, як ви так голосуватимете. Панна цап замовкла і непривітно поставила на стіл тушковане м'ясо. Зайшов дядько Юліус, всі посідали і заходилися їсти. Обідаючи, вони розмовляли про страшну нічну пригоду, і малому здавалося, що тепер справді затишно. Карлсон був задоволений їжею і похвалив панну цап. Часом вам щастить приготувати м'ясо, що чисто випадково справді буває смачне. На це панна Цап нічого не відповіла. Тільки перестала їсти і столила губи. Шоколадний пудинг, що його панна Цап приготувала на другу одміну, також сподобався Карлсонові. Він устиг з'їсти свою пайку, поки ще малий упорався з першою ложкою, а тоді сказав Еге ж, пудинг добрий, але я знаю щось удвічі добріше. А що? запитав малий. Два таких пудинги, відповів Карлсон і присунув до себе ще одну тарілку. Це означало, що панна Цап залишилася без пудингу, бо вона приготувала тільки чотири пайки. Карлсон завважив, що вигляд у неї невдоволений, і застережливо підвів пальця. Не забувайте, що тут є товстуни, яким вадить багато їсти. Властиво, їх двоє не називатиму хто саме, але не я і не цей кістяк, мовив Карлсон, показуючи на малого. Панна цап стулила губи ще міцніше і далі мовчала. Малий злякано зиркнув на дядька Юліуса, але той, напевно, нічого не почув. Він сидів і водно лаяв поліцію. Він зателефонував туди і розповів, як до них закралися злодії та все дарма, міг би й не клопотатися. Йому сказали, що спершу поліції треба розплутати 315 інших крадіжок і допитувалися, скільки в них чого вкрадено. Але я впорався за поліцію сказав дядько Юліус, завдяки дуже відважному і спритному хлопчикові. Отож злодіям довелося вернутися додому голіруч. Він ласкаво глянув на Карлсона. Карлсон запишався, мов півень і переможно штовхнув у бік панну цап. Що ви тепер скажете? «Найкращий у світі Карлсон лякає злодіїв пістолетом. А все ж дядько Юліус боявся пістолета. Звісно, він був радий і вдячний, що дістав назад свого гаманця й годинника, а проте вважав, що малі діти не повинні ходити з пістолетами. І коли філе і Руле чкурнули сходами, малому ще довго довелося пояснювати, що Карлсон злякав злодіїв іграшковим пістолетом, поки дядько нарешті повірив йому. Після обіду дядько Юліус сподався до вітальні викорити сигару. Панна Цап мила посуд. Очевидно, навіть Карлсон не міг зіпсувати їй надовго доброго гумору. Бо вона знов загула. Ох, Феріто, так буде краще для тебе. Та раптом вона виявила, що в кухні немає жодного рушника витирати посуд, і знов розсердилась. Чи мені хто міг би сказати, куди ділися всі рушники? сказала вона, грізно роззираючись по кухні. де дехто міг би, а саме найкращий у світі шукач рушників, відповів Карлсон. Аби ж ви були розважні і щоразу зверталися до нього, як чогось не знаєте. Карлсон помчав до кімнати малого і вернувся з таким оберемком рушників, що його самого не видно було за ними. Але то були незвичайно брудні, затягані рушники, і панна цап просердилася ще дужче. Де ці рушники були? крикнула вона. Їх позичали в казковий світ. Відповів Карлсон, і бачите, там ніколи не підмітають під ліжками, бачите? Так минали дні. Прийшла листівка від мами й тата, їм гарно подружувалось, і вони сподівалися, що малому теж незле ведеться, що дядько Юліус добре себе почуває і ладнає з малим та панною цап. Про Карлсона вони не згадували, і це його неймовірно розсердили. Я послав би їм листівку, якби мав п'ять ер на Марку. Сказав він і написав би в ній так і робіть. Не цікавтесь, як ведеться Карлсонові і чи він ладнає з хатнім цапом. Не думайте про це. Хоч саме він тут усього допильновує, лякає пістолетом усіх злодіїв, знаходить усі рушники, що були в позичці, і тримає вам у шорах хатнього цапа і все решту. Малий був радий, що Карлсон не має п'ять ер на Марку, бо вважав, що мамі й татові. Було б не вельми приємно одержати таку листівку. Малий уже спорожнив свою скарбничку і віддав Карлсонові все, що там було, та Карлсон устиг витратити ті гроші і тепер сердився. Дурниця, та й годі, сказав він, щоб оце коштувати десять тисяч крон і не мати п'ять ери на марку. Як ти гадаєш, чи не купив би дядьку Юліус мої великі пальці, га? Малий вважав, що дядько їх не купив би. Але ж він тепер у такому захваті від мене, не здавався Карлсон. Та все ж малий вважав, що дядько Юліус пальців не купить. Тоді ображений Карлсон полетів додому і не з'являвся, аж поки малий, як настала пора їсти, покликав його, смикнув за мотузку від їхнього дзвоника. Мама й тато, певно, боялися, що дядько Юліус не миритиметься з панною цап, то й написали так, міркував малий, але вони помилилися, виявилося, що дядько Юліус причудово з нею ладнає. Минали дні, і малий помітив, що вони балакають між собою дедалі частіше й частіше. Вони подовго сиділи разом у вітальні, і дядько Юліус розводився про казковий світ тощо. А панна Цап відповідала йому так ласкаво і скромно, що аж не вірилися. Невже то справді вона? Нарешті в Карлсона зародилась якась підозра, а надто що панна цап почала зачиняти двері з передпокою до вітальні. Двері там, певна річ, завжди були, але ніхто їх ніколи не зачиняв, може, тому що зсередини вони самі замикалися, і одного разу, як малий був ще дитиною, двері замкнулися, і він не міг вийти. Після того випадку мама вирішила, що досить почепити завіси, а двері не зачиняти. Але тепер, як пан Нацап і дядько Юліус спили ввечері каву у вітальні, їй раптом заманулося зачинити двері, та й дядькові Юліусові також, бо як Карлтон усе таки туди ввірвався, дядько Юліус заявив, що хлопцям треба знайти якесь інше місце гратися. Він, мовляв, хоче випити кави тихо і спокійно. А я хіба не хочу? дорікнув йому Карлсон. Несіть сюди каву, сигару, все, що належиться. Одначе дядько Юліус вигнав його. Панна цап засміялася вдоволено, нарешті вона взяла гору. Я такого не попущу, сказав Карлсон. Я мушу їх бачити. І другого ранку, як дядько Юліус був у свого лікаря, а панна цап купувала на осінному ринку салаку, Карлсон пролетів до малого з великим свердлом у руці. Малий бачив те свердло на стіні в Карлсоновій хатці. Він запитав, навіщо Карлсон його приніс, але саме тієї миті в шпарі для листів щось зашуркотіло, і малий побіг глянути щоток. На калимку перед дверима лежали дві листівки від босе і від бетан. Малий дуже зрадів, довго читав їх і перечитував, а як скінчив, то Карлсон своє діло вже також скінчив. Він висвердлив у дверях чимале вічко. «Ну-ка!» Карлсоне, злякався малий. Хто ж сверлить у дверях дірки? Навіщо вона тобі? Як навіщо? Дивитися, що вони роблять, відповів Карлсон. Фе, посоромився б, дорікнув малий. Мама казала, що ніколи не можна підглядати в шпарку для ключа. Твоя мама розумна жінка, мовив Карлсон, і каже правду. В шпарку для ключа треба вставляти ключа. Видно самої назви. А це, на щастя, вічко. Ти такий кмітливий, то хіба не чуєш, для чого воно призначене? Еге ж, саме так, сказав Карлсон, перше ніж малий здобувся на якусь відповідь. Він витяг з рота грудочку старої жувальної гумки і заткнув дірку, щоб її не було видно. Гей, гей, сказав він. Давно ми не мали веселого вечора, але сьогодні, мабуть, знову матимемо. Карлсон узяв сверло і полетів додому. Мені треба залагодити ще один справуночок, сказав він, але я вернуся, як почнуть смажити салаку. Який справуночок? запитав малий. Легкий незагайний справуночок, за який я принаймні добуду грошей на Марку, відповів йому Карлсон, і він полетів собі. Але справді вернувся, як почали смажити салаку, і за обідом був у чудовому гуморі. Він дістав з кишені п'ять ере і тицнув у руку пані Цап. Хочу вас трішки втішити, сказав він. Купіть собі якусь цяцьку на шию або що. Панна цап кинула монету. Я тебе як цяцькну, то не втрапиш куди тікати, сказала вона. Та саме надійшов дядько Юліус, і панна Цап не захотіла цяцькати Карлсона при ньому. Карлсон потім дивувався. Яка ж вона робиться лагідна й чуйна, коли поблизу з'явиться Юлі Любикаска. Пан нацапі, дядько Юліус перебралися до вітальні, щоб, як завжди, останнім часом випити вдвох кави. Тепер побачимо, чи вони таки безнадійно погані, сказав Карлсон. Я востаннє спробую мирно з ними домовитись, але потім почну дратурувати нещадно і немилосердно. На подив малому він витяг з кишені сигару, закурив її і постукав у двері. Ніхто не запросив його заходити. Проте Карлсон однаково зайшов, кадячи сигарою. Перепрошую, це ж бо кімната для курців, сказав він. Певне, тут можна викорити сигару. Та дядько Юліус цього разу страхик розсердився на Карлсона. Він вихопив у нього сигару, перервав навпіл і погрозив, що як Карлсон ще коли закурить, тоді стане такої прочуханки, що до віку пам'ятатиме. А ще дядько Юліус заборонить йому гратися з малим. Цього він уже допильнує. З підня Карлсонова губа почала тремтіти. Очі налилися слізьми і злісно блиснули на дядька Юліуса. А я стільки днів був до вас ласкавий. Карлсон люто витріщив очі. Зразу видно було, що він думає про дядька Юліуса. Але дядько Юліус виштовхав його з вітальні, двері знов зачинилися та ще й клацнув замок. Оцього вже досі ніхто не робив. Тепер сам бачиш, що нема іншої ради, треба дратурувати, сказав Карлсон малому. Він затарабанив кулаками в двері і закричав Ви ж мені зіпсували таку дорогу сигару. Потім засунув руку в кишеню і чимось забрещав, начебто грішми. А тож, щось справді забрещало так, як повна кишеня п'ятаків. Добре бути багатому, сказав Карлсон. Малий стурбувався. Звідки в тебе стільки грошей? Карлсон таємниче моргнув йому. Довідаєшся завтра. Малий ще дужче стурбувався. А що, як Карлсон десь поцупив гроші, тоді він не кращий за філей руле. Може, Карлсон додає не тільки яблука. Малий не знав, що йому й думати, проте він не мав часу на довгі роздуми, бо Карлсон саме обережно, тихенько вийняв з вічка жувальну гумку. Ось так, сказав він, припадаючи оком до дірки. Та раптом Карлсон відскочив назад, немов побачив щось страшне. Більшого нахабства й бути не може, обурився він. Що вони роблять? зацікавлено спитав малий. Я теж хотів би знати, відповів Карлсон. Та вони хитро не пересіли. Дядько Йоліус і пан Нацап завжди любили сидіти на невеличкій канапі, що її добре видно крізь вічко. І допіру, як Карлсон заходив із сигарою, вони там і сиділи. А тепер де зділися? Малий сам переконався в цьому, зазирнувши у вічко. Мабуть, пересіли на другу канапу, далі коло вікна. А це страшний підступ і хитрість. Заявив Карлсон. Кожен бо, хто має бодай якийсь сором, сідає так, що його можна побачити і крізь шпарку для ключа і крізь вічко, запевняв він. Бідний Карлсон, він опустився на стілець у передпокої і втупився перед себе сумними очима. Цього разу він дав маху. Вся його чудова ідея з вічком пішла на нівець. Яке тяжке розчарування. Ходімо гратися до твоєї кімнати, врешті сказав він. Може, серед твоїх речей знайдеться якийсь мотлох і непотріб, щоб ним можна було дратурувати. Карлсон довго нишпорив у шухлядах і в шафі малого, не знаходячи нічого путнього. Раптом він свиснув і витяг довгу скляну трубку, якою малий любив стмухувати горошини. Це типовий мотлох, задоволено сказав Карлсон, якби ще тільки знайти непотріб. І він знайшов непотріб. Та ще й який то був гумовий капшучок, такий, що як його надуде, то стає великий м'яч. Гей, гей. вигукнув Карлсон. У нього аж руки затремтіли з радісного хвилювання, коли він прив'язував капшучок до кінця скляної трубки. Потім Карлсон приклав губи до другого кінця і надув кулю. Він задоволено хихотів, бачивши, як на жовтому м'ячі, що дуже він його надимав. То більшало намальоване чорною фарбою обличчя. Це може бути місяць, запропонував малий. Нехай буде що завгодно, сказав Карлсон, випускаючи з м'яча повітря. Головне, що з ним можна дратурувати. І добре дратурувати, справді добре, хоч малий так і хотів, що весь час заважав Карлсонові. Гей, гей, сказав Карлсон і обережно засунув трубку із зморщеним капшучком у вічко. Тоді заходився, що сили дути в трубку, а малий стояв поряд і хихотів. О, Як би він хотів тепер сидіти на канапі разом з панною цап та дядьком Юліусом, і зненацька побачити великого місяця, що повняв є в усій своїй красі, не в небі, ні, тут, у темряві коло дверей. О цій порі року справжньої ночі не бувало, та все ж у вітальні було досить темно, щоб такий заблукалий місяць здавався таємничим і страшним. Це малий розумів. Я можу загарчати, як примара, заявив Карлсон. Подми тепер ти, щоб повітря не вийшло. І малий приклав губи до трубки і слухняно почав дути. А Карлсон тим часом найжахливіше примарно загарчав. Ті двоє в кімнаті стрепенулися. І, мабуть, помітили місяця, бо звідти почувся зойк, як Карлсон і сподівався. Вони кричать, сказав він задоволено. Тоді пошепки додав Нам треба тікати. Він випустив з м'яча повітря, почулося неголосне шипіння, і м'яч за дверима знов зморщився до невеличкого капшучка. Карлсон квапливо витяг його і так само квапливо заліпив вічко новим кусочком жувальної гумки. А сам спритно, мов їжак, подріботів до свого постійного сховку під стіл у передпокої. Малий якомога швидше шаснув за ним. Наступної миті клацнув засув, відчинилися двері, і панна Цап висунула голову. Це все-таки, мабуть, діти, сказала вона, але за нею вродився дядько Юліус і палко заперечив. Скільки вам тлумачити, що казковий світ повний таємничих істот, адже тільки таємничі істоти можуть проникнути крізь замкнені двері. Як ви не розумієте? Панна цап миттю погодилась, мовляв, подумавши, вона все зрозуміла, та вона, мабуть, не дуже хотіла, щоб якась таємнича істота з казкового світу заважала їй побути час синку з дядьком Юліусом, бо скоро їй знову пощастило всадовити його на канапу коло себе. А Карлсонові й малому лишилося тільки сидіти в передпокої і дивитись на зачинені двері. Могла б бути, й веселіша розвага, міркував малий, і Карлсон теж так міркував. А вже ж, і Карлсон. Саме задзвонив телефон, і малий зняв трубку. Якийсь жіночий голос попросив покликати панну цап. Малий збагнув, що то Фріда з фрейгатан, і, хоч це й негарно, зрадів. Тепер він мав право заважати пані цап скільки завгодно, і хоч він був чемний хлопчик, та все ж залюбки почав її заважати. Вас просять до телефону. гукнув він, тарабанячи кулаком у двері. Проте нічого не домігся. Скажи, що я не маю часу, відповіла панна цап. Ані таємничі істоти, ані Фріди не годні були відірвати її від кави з дядьком Юліусом. Малий вернувся до телефону і сказав про це Фріді, але та неодмінно хотіла знати, чого її сестра не має часу, коли можна їй знову потелефонувати і таке інше. Врешті малий сказав Найкраще буде, як ви самі її спитаєте вранці. Тоді поклав трубку і озирнувся. Карлсона в передпокої не було. Малий заходився шукати і знайшов його слід на кухні радше у відчиненому вікні. На підвіконні верхи на найкращій маминій мітлі, саме хтось лаштувався летіти. Напевне, Карлсон, хоч на вигляд він скидався на невеличку відьму або чарівницю. Лице чорне, а на голові хустина, на плечах квітчаста відьомська керейка зі старої кофти, яку бабуся забула в шафі з господарським начинням, коли востаннє приїздила до них. Ой, Карлсоне! Злякано гукнув малий. Не літай, бо тебе знов побачить дядько Юліус. Це не Карлсон, озвався Карлсон глухим голосом. Це відюга люта й страшна. Відюга? перепитав малий. А що це? Де ж відьма? Так, але ще гірше, відповів Карлсон. Відюги куди лихіші, і як їх розлютити, то вони відразу нападають. Але ж, почав малий. Вони найнебезпечніші в цілому казковому світі, заявив Карлсон. Я знаю таких, що як побачать відюгу, то їм аж волосся дибки стає. І відюга вилетіла в синій лагідний червневий присмерк. Малий залишився в кухні і не знав, що йому робити. Та врешті надумав. Він кинувся до кімнати босе. Звідти йому видно було летючу відюгу так само, як дядькові Юліусові та пані цап з вітальні. Повітря в кімнаті було трохи затхле, і малий відчинив вікно. Він визирнув двір і побачив, що у вітальні теж відчинене вікно, назустріч літній ночі казковому світові. Там сиділи дядько Юліус та пан Нацап, і сердешні навіть гадки не мали, що на дворі літають відюги, міркував малий. Вони сиділи так близько від малого, що він чув їхню розмову й мурмотіння, шкода тільки, що не бачив їх. Зате відюгу бачив. Уявіть собі, якби він не знав, що то просто Карлсон, а не правдива відюга, йому кров захолола по жилах, будьте певні, бо таким моторошно дивитись, як літають відюги. можна майже повірити в казковий світ, подумав малий. Відюга двічі пролетіла повз вітальню, заглядаючи у вікно. Те, що вона там побачила, мабуть, здалося дивним, бо навіть не сподобалось їй, бо вона похитала головою. Відюга й досі не помітила малого біля вікна, а він боявся гукнути її. Та він жваво помахав рукою, і тоді відюга його побачила. Вона теж помахала рукою йому у відповідь, і її чорне обличчя осяяла усмішка. Дядько Юліус і пан Нацап, очевидно, не бачили її, бо й далі чути було їхню спокійну розмову та мурмотіння. Та раптом. Раптом тишу й спокій літнього вечора розітнув крик. Відюга крикнула. Ох, як вона крикнула. Мабуть, так, як і повинна кричати відюга. Малий ще зроду не чув такого голосу. Він ніби просто линув з казкового світу. У вітальні вже ніхто не мурмутів. Там запала тиша. А відюга скерувала свій лед до малого, в мент скинула себе хустину й кофту. І витерла фіранками босе з сажу з обличчя. Після цього не стало відюги, залишився просто Карлсон, що спритно ховав під ліжко босе одяг, мітлу і все відьомське спорядження. Знаєш що? сказав Карлсон і сердито підступив до малого. Має бути якийсь закон, що забороняє літнім людям так поводитись. Як? Що вони робили? запитав малий. Карлсон роздратовано похитав головою. Він тримав її за руку, сидів і тримав її за руку. Її, хатнього цапа. Що ти мені даси за це? Карлсон витріщався на малого, ніби сподівався, що той зумліє і впаде на підлогу самого тільки подиву. А як цього не сталося, він буркнув Ти не чуєш, що я кажу? Вони сиділи і трималися за руки. Отож дурні бувають люди. Карлсон стає найбільший у світі багатій. Далі настав день, що його малий ніколи не забуде. Він прокинувся раненько сам, найкращий у світі Карлсон не пролетів збудити його своїм вигуком. Дивно подумав малий, а тоді побіг босий до сіней по газету. Він хотів спокійно прочитати подальший шмат оповідання в ілюстраціях, поки дядько Юліус забере в нього газету. Та нині йому не довелося читати оповідання в ілюстраціях. Бідний малий не пішов далі, як за першу сторінку, бо там упав йому в око величезними літерами надрукований заголовок, і його аж облив холодний піт. Заголовок був ось який. Загадку розв'язано, Тоне шпигун. Під ним красувався знімок моста Вестербру, а над мостом літав. Ні, годі помилитися. Над мостом літав Карлсон. Був там ще один знімок з близької відстані. На ньому Карлсон стояв і, хитро всміхаючись, показував свій складний пропелер і пусковий гудзик на животі. Малий почав читати і, читаючи, плакав. Учора до нашої редакції завітав незвичайний гість, вродливий, розумний і до міри затовстий чоловік розквіті сил, згідно з його власним описом. Прийшов вимагати від нас десять тисяч крон, бо ж це, мовляв, він, а не хто інший, летюча загадка васа стаду. і ніякий він не шпигун. Ми повірили йому, я шпигую тільки за такими, як хатній цап і Юлі Любикаска, заявив він. Це звучало дуже по-дитячому і невинно. Наскільки ми могли збагнути цей шпигун, просто незвичайно товстий школяр, найкращий у класі, як він сам каже. Але цей хлопець має таку річ, який кожна дитина може позаздрити, а саме невеличкий мотор, що дає йому змогу літати. Ви самі бачите його на знімку. Той мотор зробив найкращий у світі винахідник, запевняв хлопець, однак відмовився докладніше про це розповісти. Ми зауважили, що той винахідник міг би стати мільйонером, якби почав масовий випуск таких моторів. Проте хлопець сказав. Щиро дякую, ми не хочемо, щоб у повітрі літало повно дітей, досить мене й малого. На цих словах малий усміхнувся, подумати лишень. Карлсон усе таки хоче літати тільки з ним і більше ні з ким. Він засупів і почав читати далі. Треба визнати, що хлопець поводився не зовсім нормально, розмовляв плутано, відповідав на наші запитання дуже чудно, навіть не хотів назвати своїх батьків. Моя мама, мумія, тато, Йон плунт, врешті сказав він, більше з нього не пощастило нічого витягти. Плунт звучить по англійському, отже, мабуть, його батько англієць. В кожному разі він, здається, відомий літун, якщо ми добре зрозуміли хлопцеві балаканину. Батькову цікавість до літання успадкував син. Хлопець вимагав негайно сплатити йому винагороду. Це я повинен їй дістати, а не Філей руле чи якийсь інший злодій, сказав він. І захотів, щоб йому сплатили самими п'ятаками, бо це, мовляв, єдині правдиві гроші. Він пішов від нас із повними кишенями п'ятиерових монет і сказав, що по решту винагороди приїде з тачкою, тільки на її роздобуде. І не розтринькайте моїх грошей, а то прилетить від дюга й забере вас, пригрозив він. У кожному разі це було дуже цікаве знайомство, хоч ми й не зрозуміли всього, що він казав. Не забувайте, що ви заплатили десь тільки за один великий палець були його останні слова, потім він вилетів у вікно і зник у напрямку васастаду. Дивно, проте хлопця звати не плунт, як його батька, а чомусь він теж відмовився пояснити, і ні за що не хотів, щоб його прізвище попало в газету, бо цього не бажає малий, заявив він. Очевидно, він дуже любить свого меншого братика. Отже, ми не можемо зрадити, як хлопця на ім'я, хіба скажемо, що воно починається на Карл, а закінчується на сон, бо коли хтось не бажає, щоб його прізвище попало в газету, то він, здається, нам має на це право, тому ми будемо звати хлопця просто хлопцем, а не Карлсоном, як він властиво зветься. Очевидно, він дуже любить свого меншого братика, промурмотів малий і знову засупів. Потім підійшов до мотузки і дав сигнал, що означав приходь. І Карлсон прийшов. Він загув у вікні бадьорий і веселий, як джміль. Є щось особливе в сьогоднішній газеті? хитро запитав він, видовбуючи персикову кісточку. Прочитай мені, бо там, мабуть, таки є щось цікаве. Ти не маєш ніякого сорому, сказав малий. Не розумієш, що тепер усе пропало. Тепер ані тебе, ані мене не лишать у спокої. Кого, по-твоєму, лишать у спокої? запитав Карлсон і витер брудні пальці піжамою малого. Хай буде гей, хай буде гоп і бом і па, а то я не граюся, наскільки я розумію. Ну, читай. І поки Карлсон літав перед дзеркалом та милувався собою, малий читав йому газету. Він пропускав такі слова, як незвичайно товстий і тощо, які б могли образити Карлсона, але решту прочитав від початку до кінця. І Карлсон набундючився з гордощів. Цікаве знайомство, це я, а то ж у газеті написано саму правду. Очевидно, він дуже любить свого меншого братика, прочитав малий і несміливо зиркнув на Карлсона. Це теж правда. Карлсон спинився, щоб подумати. «А вже ж, хоч як дивно, трохи знехотя признався він, А вже ж, Уяви собі, що дехто любить такого дурного хлопчиська, як ти. Але це, звісно, через мою добрість, бо я найдобріший і найласкавіший у світі. Читай тепер далі. Та малий не міг читати далі, аж поки проковтнув клубка, що підкотився йому до горла. Отже, Карлсон таки його любить. Якщо це правда, то все інше йому байдуже, хоч би що сталося? Еге ж я добре придумав з прізвищем, щоб вони не писали його в газеті? спитав Карлсон. Це тільки задля тебе. Бо це ти хотів тримати мене в таємниці, у великій таємниці. Потім він схопив газету і довго роздивлявся закоханими очима обидва знімки. Аж не віриться, що я такий вродливий, сказав він. І до доміри затовстий. Аж дивно, ось глянь. Він підсунув газету малому під ніс, але відразу ж забрав назад і палко поцілував знімок той, де він показував пусковий гудзик. Ох, мені кортить закричати ура, коли я бачу себе, сказав він. Проте малий вихопив у нього газету. В кожному разі пан Нацап і дядько Юліус не повинні цього бачити, сказав він. «Ні за що в світі не повинні бачити. Він засунув газету якнайдалі в шухляду свого письмового столу, а за хвильку зазирнув дядько Юліус і запитав. У тебе газета, малий. Малий похитав головою. Ні. Не в мене, адже газета була не в нього, а в шухляді, пояснив потім милий Карлсонові. А втім, дядько Юліус начебто не дуже цікавився газетою. Він, мабуть, думав про щось інше, куди приємніше, бо був якийсь надзвичайно веселий. До того ж він ішов до лікаря в останнє, а за кілька годин дядько Юліус мав уже їхати додому у Вестергетланд. Панна Цап допомогла йому вдягти піджака. Малий з Карлсоном чули, як вона напучувала дядька Юліуса, хай він застебнеться аж під шию, хай дивиться на машини, як переходитиме вулицю, хай не курить із самого ранку. Що це напало на хатнього цапа, здивувався Карлсон. Вона думає, що це її чоловік, чи що? А вже ж, То був день повний несподіванок. Не встиг дядько Юліус вийти, як панна цап кинулась до телефону. А що вона розмовляла дуже голосно, то малий з Карлсоном чули кожне її слово. Алло, це ти, Фрідо, жваво почала вона. «Якся маєш? Твій ніс іще цілий? Кажеш, що цілий? Ну, а моїм можеш більше не журитися, бо я наміряюся забрати його з собою у Вестер Гетланд. Геш. Я туди саме переїжджаю. Ні, не як хатня робітниця, а я одружуюсь. Така вже, як є, що ти на це скажеш? Еге ага, ж, із Юліусом Янсоном, щоб ти знала, саме з ним. «Да, леді оце з тобою розмовляє не хто інший, як пані Янсон, Люба Фрідо, ти, мабуть, схвильована, я чую, що ти плачеш. Ну, годі, Фрідо, не реви, ти ще собі підчепиш якогось іншого злодія. «А вже ж? Ну, я не маю часу довше балакати, мій наречений ось ось прийде. Я тобі потім більше розповім, люба Фрідо. Карлсон витріщився на малого. Чи, бува, нема якихось гірких і швидкодіючих ліків для тих, хто з'їхав з глузду? запитав він. Бо якщо є, то дядькові Юліусові треба дати їх велику дозу, і то негайно. Малий не знав таких ліків. Карлсон жалісно зітхнув, а як дядько Юліус вернувся від лікаря додому, він тихо підступив до нього і тицнув йому в руки п'ять ере. Навіщо вони мені? запитав дядько Юліус. Купіть собі щось приємне, зітхаючи, сказав Карлсон. Чимось вам треба втішитись. Дядько Юліус подякував, але, мовляв, він і без п'яти ере, радий і щасливий. Хоч ви, хлопці, звичайно, зажуритесь, як дізнаєтеся, що я думаю, забрати від вас тітку Гільдур. Тітку Гільдур? Перепитав Карлсон, а хто вона в біса така? І як малий пояснив йому, хто це, він довго реготав. Дядько Юліус і далі розводився про те, який він щасливий. Він, мовляв, ніколи не забуде тих днів, що тут перебув. По перше, йому так дивовижно відслонився казковий світ. Звісно, часом бувало й страшно, коли за вікном літали відьми. Він не заперечує, але ж. Не відьми, поправив його Карлсон. А віддюги люті й страшні. В кожному разі почуваєш, що ти живеш у тому самому світі, що й твої предки, вів своєї дядько Юліус, і помало пізнаєш його. Але ці дні дали йому щось іще краще він знайшов казкову принцесу, яку звати Гільдур. Незабаром буде й весілля. Казкову принцесу, яку звати Гільдур? перебив Карлсон, і очі йому заблищали. Він зареготав, потім глянув на дядька Юліуса і похитав головою, а тоді знову зареготав. Панна цап ходила по кухні така весела, як ніколи. Мені також подобаються відьми», – сказала вона. Бо якби та погань не літала за вікном і не злякала нас учора ввечері, то ти, Юліуса, не кинувся б мені в обійми, і цього б ніколи не сталося. Карлсон аж підскочив. Е, все, все це добре, але, почав він, тоді здвигнув плечима. Ну, та хай, дурниці, не варто й згадувати, хоч я не думаю, що в вас знайдеться багато відюг. А панна Цап, думаючи про весілля, дедалі більше захоплювалася. Ти малий будеш моїм свідком, сказала вона, я пошию тобі чорний оксаметовий костюмчик». «О, Який ти будеш гарненький. Малий здригнувся. Чорний оксаметовий костюмчик та крістері гоніла луснуть зі сміху. Зате Карлсонові було вже не до сміху. Він розсердився. Я не граюся, якщо також не буду свідком, заявив він. Я хочу мати чорний оксаметовий костюмчик і бути гарненький. А то я просто не граюся. Тепер уже зареготала панна Цап. «А як же, ото було б гарне весілля, якби ми взяли тебе до церкви. Я теж так гадаю, захоплено сказав Карлсон. Я стояв би позад вас у чорному оксамитовому костюмчику. весь час ворушив би вухами і подеколи салютував, бо на весіллі має бути салют. Дядько Юліус був такий щасливий, що хотів, аби всім було весело. Він сказав, що Карлсон, звичайно, теж піде з ними, проте панна це б заявила. Що як їй доведеться брати Карлсона за свідка, то краще вона взагалі не виходитиме заміж. Настав вечір. Малий сидів у Карлсона на ганочку і дивився, як западав присмерк і як спалахувало світло навколо увасадії по всьому Стокгольмі, скільки було видно. Так, був уже вечір. Малий сидів поруч з Карлсоном і йому було дуже гарно. Десь у Вестергетланді поїзд саме доїхав до невеличкої станції. Із нього висів дядько Юліус. Десь по Балтійському морю плив білий корабель із мамою й татом. Панна цап була на фрейгатан і втішала Фріду. Бімбо вже згорнувся калачиком у своєму кошику, а тут, на даху, сидів малий поруч із своїм найкращим приятелем, і разом з ним булочки з торбинки, смачні свіжі булочки панни Цап, і їм було дуже гарно. А все ж малий був стурбований. Адже той, хто хотів бути Карлсонові найкращим приятелем, ніколи не мав спокою. Я ж пояснював тобі, як тільки міг, сказав малий. Я тебе пильнував ще й як пильнував, але тепер не знаю, що буде далі. Карлсон узяв ще одну булочку і проковтнув її цілу. Який ти дурний. Адже вони тепер не можуть здати мене до редакції газети і дістати цілу купу п'ятаків. Я їм усі карти сплутав. А вони лишилися ні з чим, розумієш? Філе, руле цілий табун, таких, як вони. Малий теж узяв собі булочку і задумливо надкусив шматочок. Ні, ти сам дурний, сказав він. Цілий вас остатки кішітиме людьми. Не один йолоп захоче подивитись, як ти літаєш, спробує викрасти твого мотора і таке інше. Карлсон захихотів. Ти справді так гадаєш, а що, як ти не помиляєшся? Тоді нам таки часом випаде веселий вечір. Веселий вечір? обурився малий. «Та ж ми з тобою не матимемо ані хвилини спокою. Карлсон захохотів ще вдоволеніше. Ти справді так гадаєш? Будемо сподіватися, що так і вийде. Малий розсердився. Добре, але як ти даси собі раду? серцем спитав він. Що ти робитимеш, коли сюди напхається повно людей? Карлсон схилив набік голову і глянув з-під лоба на малого. Ти сам знаєш, що на це є три способи дратурувати, жартувати і виступати. І Я наміряюся застосувати їх усі три. Він так лукаво дивився на малого, що той не витримав і засміявся, хоч йому було не дуже весело. Спершу він тільки пирхнув, ледь-ледь, та потім у ньому бульбашками піднявся до горла сміх. І що дужче він сміявся, то вдоволеніший ставав Карлсон. Гей, гей, сказав він і так штовхнув малого, що той мало не звалився з ганочка. Тоді малий ще дужче засміявся і подумав, що, мабуть, аж тепер почнеться щось справді веселе. А Карлсон сидів на східцях і замиловано дивився на свої чорні великі пальці, що повисовувалися з дірок у шкарпетках. Ні, їх я вже не продаю, сказав він, і не проси мене малий, адже ці пальці належать найбільшому в світі багачеві і вже не продаються. Він засунув руку в кишеню і вдоволено забряжчав своїми п'ятаками. Гей, гей, багатий і вродливий, і розумний, і до міри затовстий чоловік у розквіті сил, це я найкращий у світі Карлсон. У всьому найкращий, Розумієш, малий? Розумію, відповів малий. Але в Карлсонових кишенях було ще щось, крім п'ятаків, там був також іграшковий пістолет, і малий не стямився, як Карлсон стрельнув, і то так гучно, аж луна покотилася по всьому васастаді. Ну, от, починається, подумав малий, побачивши, що в навколишніх будинках відчиняються навстіж вікна. І чути обурені голоси. А Карлсон заспівав, киваючи влад собі чорними пальцями на ногах. Хочу я стріляти, хочу я гуляти, бо собі боси собі себом і щодня я хочу з кимось жартувати, бо собі-себом. хай буде гей, хай буде гоп і бом і па. Мене всі люблять, бо я найкращий, бо я це я. Бо гой-гой-гой, бо ой-ой-ой, і боси-біси, баси, біси, бом. Кінець. Якщо вам сподобалось слухати про пригоди малого і Карлсона, що живе на даху, підтримайте лайком. Підписуйтесь на канал Світ Казок. Натискайте на дзвіночок. І до зустрічі!